Assalamu alaikum. ATR телеканалының yanında zaman bugün ноябрьнің 26-сы студияда сізлер үшін мен Гүлсім Халилова çalışım. Оларның сесі ол. Қырым бірдемлігі тешкілаты саяси мабюслерге дестек үшін яны лейха башлаты. Саяси мабюслер үшін озыны қорчаламақ имканы тек işgalcilerinin қанунсыз махкемелерінде пейда олы. Текі вақыт оларға сөз аққы берілі. Сербеслікте есе оларның бір чоқ ақыраба дос ве савдашлары бар. Фаалер первасыз олмағанларны саяси мабюслер ақында тариф етмеге чағыра. Бөлелікнен олар ақта да чоқ инсан өгрене біле. Бұл акцияға қошылған бірінші инсанлардан бірі Ресам Зарема Трасинова о Эрнест Аметов ақында тариф етті. Осызды терроризм давасында қабатланған Бақчасарай группасының самаларынан бірі. Işgalcilerinin аписханесіне Эрнест Аметов 2017 сенесі тұшты. Аметовлар қорантасымен Зарема ханым Қырымға қайтқанлары вақыт 30 елі велсі таныш олды. Эрнест ве оның екі қардашы Зарема Трасиновының көзі күнде осты. О Эрнест Аметовның тойында бұлынды ве баба олғанына шаат олды. Я не могу ни одного слова, даже капельку темное пятна какого-то у этого ребенка найти. Это уже взрослый мужчина, зрелый человек, который понимает всю ситуацию в мире, который не позволил бы себе никакого-нибудь действия против каких-то, зная законы, сам юрист, какое-нибудь действие позволить себе, чтобы нарушить что-то, маловероятно. Поэтому хочется верить, что справедливость восторжествует. Қырым бірдемлігі тешкілятынан фаалера первасыз олмаған әркесіні видеороликлер чекіп еуламаға давет ете. Бөлелікнен işgalciler қараламаға істеген саяси мабюслерінің исімлеріні фаалер айдынлатacak.
Путинны теңқыт үшін 30 000 рубле пара жазасы. Ялтанын Ишгалжы ерле махкемесі журналист Евген Гайворонскийге Фейсбукта ерлештірген посты үшін махкеме етті. Анда журналист Санке Кремль рейсіні оның ақында мешур олған ердаки бір күфір сөзінен адландырды. Ишгалжы махкеменің бұқаба қарары ақта журналист Тарас Ибрагимов білдірді. Оның айтқанына көре Гайворонскийнің әрекетлеріні сөзде махкеме айдутлық деп адландырды. Атта қабатлайчы тарафның делиллер біле қыдырып тақдим етмемесіне құлақ асмады. Аргументы защиты в лице адвоката Алексея Ладина, которые сводились к «Уважаемый суд, пожалуйста, установите, что пост опубликован именно моим подзащитным на его странице, а не кем-либо еще», увы, остались без внимания. Это при том, что специалист в ходе разбирательства подтвердил логику защиты. Кто угодно может создать в Facebook страницу Евгений Гайворонский и заниматься там мелким хулиганством в адрес первых лиц государства. Малюм олғаны кебі Евген Гайворонский Ишгалжелерге ярым ел әвелсі тақып етмеге башлады. О Донецк сакины бірқа ел әвелсі Қырымға көчті. Ойын башларда Ишгалны дестекледі. Фақат Қырымда яшап олы біткенлеріні көріп, Путиннің сиясетіне қаршы чықмаға башлады. Ишгалжы акиметні теңқыт етмеге башлаганындан сон бұл сене март айында оны Ишгалжелер тұтып 12 күнге аписке ташлады. Оны uyuşturucu қоланғанында қабатладылар. Ишгалжелерінен сүкінеті алтында мезарлықлар арамлана. Құрыман районы Петровка көйінде мұсылман мезарлықларыны арамладылар. Анда белі олмағанлар баш ташларыны қырды. Ишгалжы полис инсанларының мұражатынен келіп шықты, фақат дава açmadı. Олар баш ташлар рузгардан йықылды деп айтты. Мұсылман мезарлықларының арамланғаны ilk сефердегі язда оңғыт көйінде қадеми мезарлықларыны қазып шықтылар. Ишгалжелер қаберлеріні археологик мақсат қазғанларыны айтты. Фақат дефін етілгенлерінің кеміклеріні пошетлерге топлап чықара еділер. Құрылтай меркези сечім комиссионның рейсі Зайрс Медляның білдіргеніне көре вандаллар бұл әрекетлерінің мақсус япаве адалетлі бір қарар чықарылмасыны беклемекнің манасы yoqtur. Разрушаются не только надгробные памятники, но оскверняются и сами могилы, в том числе вот недавние события в Кировском районе. Что творилось до этого, было той политической партии, и в том числе та же самая партия помогала, как говорится, от ответственности. При покровительстве силовиков, силовых органов, правоохранных, правосудия, так званого. Все они в тандеме позволяли безнаказанно совершать акты вандализма на мусульманских кладбищах. Я очень сомневаюсь в том, что они будут найдены виновные. Украина президенті Владимир Зеленский Русиялі меслікдеші Владимир Путиннен телефон вастасынен лаф етті. Украина президентінің пресс-меркезі білдіргеніне көре яңы қапу Никопольве Бердянск гемелерінің қайтарылуыны музакире еттілер. Владимир Зеленский гемелерде болынған эпосы селя техника ве весиқаларының қайтарылмасы керек олғаныны сеслендірді. Бұнен берабер президентлер газ суаллері ве Русия, Украина, Авропа бірлігі үч тарафлы музакирелері ақтада лаф етті. Русия яны қапу Никополь Бердянск гемелерінден шығарылған эпосы техниканы қайтарajaq. Бұақта президент Владимир Зеленский ачық субет деп адландырылған видеоролигінде білдірді. Телефонға чекелген 12 даққалы видеода президент соқақ бойы кетіп, кечкен афтанын ең мұйым адиселері ақта тариф етті. Бұнен берабер Зеленский 9 декабрь күні өткерілежек Норманд форматындаки корышывны де изатлады. 5 грудня відбудеться ця зустріч, вона дуже важлива. Починаємо готуватися до цієї зустрічі. Чесно кажучи, готові, але треба ще трішки попрацювати. На жаль, втрачаємо наших героїв, втрачаємо наших кращих, і чим швидше ми зможемо проговорити про припинення вогню, тим менше пострадають наших людей. Келечек афта НАТОның аза девлетлері Лондонда кечірілген саммитте Кремльнің әрекеттерінен бағлы умуми позицияны музакире етежек. Бұақта Туневін НАТО баш кәтібі Ян Столтенберг Латвия президенті Эгилс Левитсонен Брюссельде көрішкенінден сон білдірді. Айтқанына көре Русия арби құветіні арттырғаны шартларында НАТО Авропа телекесізігінің кифайчысы оларақ қала.
Our forces prevent Наші сили запобігають конфліктам і зберігають мир і надсилають чіткий сигнал, зокрема країнам Балтійського регіону, що ми дотримуємося своїх зобов'язань щодо їхнього захисту на тлі того, як Росія демонструє дестабілізуючу поведінку. На саміті НАТО ми обговоримо нашу єдність і наш єдиний підхід до Росії. Бушымдылык сонки хаберіміздір АТР телеканалының YouTube сайфесіне абуне олнысанда абунчылерінің мектары юзбенден. Зайделса Роскомнадзор бізлеріні блокаға алып оламайжақ. АТР телеканалының яйныны есемеслікдешім Роман Спиридонов бүгін программасы еле девам ете сериятыны скоршкенчі. После гибели Мухаммеда Герая I Крымское ханство лежало в руинах. Крымская знать, посчитав, что новый 19-летний хан Гази Герай I не сможет восстановить государство, приняли решение нарушить порядок престола наследия. Но кто, по их мнению, должен был возглавить ханство? Именно Мимиш бей Ширинский тайно от Гази Герая, собрав всех беев и мурс, предложил им пересмотреть кандидатуру хана и обратил внимание на достойного, по его мнению, Герая, который вот уже 12 лет жил при Стамбульском дворе. Речь шла о принце Саадете Герае, который в свое время помог Селиму Явузу занять османский трон. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 30 ноября, в 16:35 по киевскому и в 17:35 по крымскому времени. На телеканале АТР. Саадет Герай I. Часть 1. Halkımızın belli namlı koreografı ve oyuncusu meşhur nazik Dülber oyunlarından tım oyunu sanalaştırdı. Birinci olarak koreografiya bilim yurtunda tahsil algan oyunculardan Enver Aliyev. Победа февральской буржуазно-демократической революции в начале 1917 года завершилась падением монархии и приходом к власти новых политических сил. Она была тем шансом, который дала история Российской империи и народам, которых она угнетала, в том числе крымско-татарскому. Сегодня наша политическая жизнь, оборвавшаяся 1,5 века тому назад, обретает поистине новое рождение. Этими историческими словами муфтий Крыма Номан Челебиджихан открыл первый Курултай крымско-татарского народа. В декабре 1917-го на Курултае была принята подлинно демократическая конституция. В ней говорилось о всеобщем избирательном праве, упразднении званий и сословных привилегий, о равноправии мужчин и женщин. Первый Курултай крымско-татарского народа. Вехи, события, личности. Смотрите в субботу и воскресенье, 30 ноября и 1 декабря, в 17:30 по Киеву и 18:30 по Крыму. В программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Бүгінгі біздің қараманымыз 90 yaşındaki Zeytullah Ağa Halilov. Bu insan öz başından çok kıyınçılıklarını geçirdi, lakin buna bakmadan o daima her şeyde iyilik göre ve yaşayışını can yürekten sever. 36 koyunu 8 maşına yüklediler. Bana diye bala çağa көтеріп attılar, şıplar. Bir yerde de toxtatsalar, barıp suğan etsek, eğer keşke kalsak, o yerde bir daha adam yok.
Aslında bugünkü yaşlarının fikri böyle, yani sürgünlük geçti. Bu ağır nesilden nesilge geçiyor. Biz onu yavaş yavaş unutmak gerekmiz. Çünkü yaşayışımızga tesir ete degen fikirler çok ola. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Bilesiz Sevil Hanım, bu fikirge men pek karşı çıkam. Biz onu nasıl unutayık? Bu bizim tariximiz, bu bizim facialı bir tariximiz. 21. asırda internet bizni kaplap aldı. Sizin fikrinizce şimdi kitaphaneler ne derecede aktual, insanlar keleler mi ve aslında kitaphanelerinin yaşayışını nasıl siz görüyorsunuz? Bizim kitaphanemizde olan şeyler internette yoktur. Biterimizin obaları, pek büyüktür kayaları. Allah kısmet etmesin bizim nesil bağalarga şu Ural'ın dağları. Menimce bu insandan biz çok şeyi öğrene bilemiz. Aynı bu işini biz bugün becerecekmiz ve onun aile azalarıyla tanış olacakmız. Kettik. Пророк Мухаммед, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Каждая умра после предыдущей служит искуплением совершенных между ними грехов. Что может быть прекраснее того, чтобы совершить путешествие к двум святыням ислама в Мекке и Медине, ощутить спокойствие и умиротворение на земле, по которой когда-то ступал наш любимый пророк. Да благословит его Аллах и приветствует. Ведь умра является искуплением от грехов и средством от бедности. А по мнению некоторых ученых, она является даже ваджибом. В священный месяц Рамадан умра по награде приравнивается к хаджу. И не забудьте про награду в мечети пророка. Да благословит его Аллах и приветствует. Откройте свой путь к Каббе вместе с Кабайоло. Меня зовут Нияра. Моя семья вынуждена была покинуть Крым. Это было утро после дня рождения моего двоюродного брата. После этого мы с ним больше не виделись. Я хочу знать, когда я еще смогу поиграть со своими братьями и сестрами. Доброе утро всем, кто свой день начинает с ТР. В следующие 3 часа с нашими гостями поговорим о самых значимых для страны событиях. Почему тает доверие украинцев к новой власти, кто и как готовит президента Владимира Зеленского к встрече нормандской четверки и почему в оккупированном Крыму безнаказанными остаются те, кто оскверняет мусульманские могилы. Гость этого часа – эксперт по политическим вопросам Александр Солонтай. Доброе утро. Доброе утро. А начнем мы с предстоящего саммита в нормандском формате. До встречи в Париже остается менее 2 недель, и лидеры Франции, Германии, Украины, России усиленно готовят свой пакет предложений по урегулированию конфликта на Донбассе. Президент России Владимир Путин накануне даже собрал заседание Совета Безопасности, чтобы обсудить ситуацию на юго-востоке Украины. Как к встрече в Париже готовится украинский президент, предлагаю послушать. Дожали. Молодці, це дуже важливо розблокувати цю можливість говорити про повернення наших територій та наших людей, відновлення нашого українського суверенітету, нашої територіальної цілісності. Тому зустріч в Нормандії була підтверджена на минулому тижні.
9 грудня відбудеться ця зустріч. Вона дуже важлива. Починаємо готуватися до цієї зустрічі. Чесно кажучи, готові, але треба ще трішки попрацювати. Ну вот у меня как минимум два вопроса. Во-первых, что с Теслой? Почему пешком? И почему на морозе без шапки перед такой ответственной встречей? Не дай бог заболеет президент, и встреча сорвется, а он не так готовится. Ну а если серьезно, президент России собирается в БЕС, да, они там обсуждают ситуацию, участвуют в ней там только представители силового блока, министр обороны, там, директор ФСБ, внешней разведки. А что делаем мы? А мы видим только вот такие вот видосики. Ну, видим, и что происходит, это тоже разные вещи. Ну, может быть наоборот. Знать, что происходит. У нас может быть наоборот, может встречаются важные и ответственные люди, а мы видим видосики, а в России, может, люди не встречаются, но зато показывают картинку, как они встречаются и чего они делают. Все же может быть с противоположностью наоборот в результате. Но то, что очевидно, что многие люди у нас готовят эту встречу, но это тоже объективно очевидно, потому что получается, что, ну, честно говоря, я думал, встречи не будет. Ну, то есть мне было непонятно, за что, за какие места могут, ну, зацепить Путина в том, чтобы эта встреча произошла с точки зрения его дожать, встречаться. А если он дожимает встречаться, то тогда это большая опасность по поводу того, что нам ждать от 9 числа, потому что если он расписал сценарий этой встречи и хочет добиться, например, снятия санкций или еще какой-то беды для себя. Хотя это тоже маловероятный вариант, потому что, ну, там же европейские лидеры тоже есть, они тоже это все хорошо, прекрасно понимают. Поэтому, наверное, надо искать где-то правду посередине. Истина, наверное, заключается в том, что сейчас, на данный момент, промежуточно снова Путину выгодная эта встреча может быть в связи, например, с вопросами поставки газа в Европейский Союз или какими-то такими промежуточными вопросами, как это было с возвращением моряков и политзаключенных, когда был промежуточный именно на этот момент важный момент для него, чтобы не вступили, ну, фактически в действие решения трибуналов, связанные с невозвращением Украине суден и моряков. И я думаю, что сейчас аналогическая ситуация, что это какая-то промежуточная вещь. Я не думаю, что стратегически Путин хочет отстать от Украины, отдавать нам Донбасс и прекратить с нами воевать. Промежуточный значит ли это, что ему не важен результат этой встречи, даже если она будет, скажем так, закончиться ничем? Я думаю, что даже если она закончится ничем, то он это изобразит в информационной картинке для своего внутреннего пользователя как угодно и так, как он захочет. И именно с этим связано вот это заседание, которое он провел в Москве для того, чтобы показать вот эту картинку. Вот, он играет также роль миротворца, он хочет показать для внутреннего потребителя, что он, как всегда, делал все, что можно для мира. И если что-то не так, то это не он виноват, а есть какие-то другие люди, которые не хотят мира. Это картинка внутренняя. А на внешнем уровне, я думаю, что все-таки есть какие-то конкретные цели, которые он хочет достигнуть, иначе без них он бы просто не согласился на встречу как такую. То есть ему на самом деле важно, что на этой встрече произойдет, и Путин действительно хочет достигнуть на ней конкретных результатов. Просто эти результаты промежуточные. Это не результат остановить войну или прекратить атаковать Украину. И тем более это не отдать нам территории, как это, ну, видео с этих слов начинает слова Зеленский. Ну, как президент он, конечно, наверное, делает правильно, потому что он должен как бы постоянно говорить о территориальной целостности Украины, и кто, как не президент, должен об этом напоминать. Но с точки зрения ожидания в ближайшее время результата от того, что встречи произошли и нам начали возвращать наши территории, ни в коем случае я этого не вижу. Ну, об отношениях с Владимиром Зеленским Путин не единожды говорил. Сначала заверял, что у них с украинским коллегой полный контакт, затем, что они вовсе не знакомы, а российский режиссер Виталий Манский, тот самый, который снимал первую предвыборную кампанию нынешнего хозяина Кремля, рассказал, как, по его мнению, Путин относится к Зеленскому на самом деле. Давайте послушаем. Я не думаю, что Зеленский на данном этапе является для него серьезно рассматриваемым ни противником, ни партнером, ни... Я думаю, что глубинно Путин воспринимает Зеленского как актера «Квартала 95». Ну, такое мнение. А ваше мнение, с чем мы туда идем и на какие мы результаты рассчитываем? Я думаю, что для Украины это было уже, ну,
такая принципиальная вещь, связанная с тем, чтобы нормандский формат произошел. И, нам же не важно, как Путину формат, встреча ради встречи, правда ведь? Боюсь, что и это важно. То есть боюсь, что и важно для того, чтобы прямо в глаза задать вопрос о прошлых встречах, о том, что в Минске и потом в нормандском формате подписали, договорились и не исполняется со стороны Путина в первую очередь. И для этого, я думаю, нам была важна эта встреча с точки зрения дипломатической линии. И поэтому возник у меня логический вопрос, почему вообще Путин на нее согласился. Потому что если Путину, я не сомневаюсь в том, что теперь о нас. Я не сомневаюсь в том, что нам эта встреча нужна для того, чтобы постоянно поднимать вопрос повестки дня о перемирии, о котором договорились в Минске, о том, что Путин его не исполняет, о том, что он продолжает атаковать, он продолжает перестрелки, он до сих пор не отдал всех пленных, он до сих пор не подвинул линию фронта так, как об этом договорились и зафиксировали ее. То есть для нас такие встречи, они очень важны для того, чтобы постоянно добиваться реализации перемирия, а для европейцев эти встречи важны, потому что они объясняют, почему есть санкции, и они объясняют вообще Путину эти отношения, что они как бы не против углублять и снова возобновлять более интенсивные экономические отношения, но вот надо ему исполнить просто вот эти вот вещи, о которых они коллективно договорились, где они это все видели, смотрели друг другу в глаза. И когда эти встречи происходят, и когда они смотрят друг другу в глаза, просто даже если ничего нового не договариваются, не нарабатывают никаких новых документов, не нарабатывают никаких формул Штайнмайеров, а просто вот берут то, что они уже наработали, то уже даже ради этого встреча была бы важна как такая. Это и называют ценность диалога, потому что всегда можно узнать или услышать, что мешает осуществить, или осуществление всегда происходит под встречу. То есть, готовясь к встрече, понимая, что вопросы поднимутся, всегда стороны делают то, что от них зависит, чтобы то, о чем договорились, это чтобы было осуществлено. И на встрече они увидели друг друга и сказали, вот видите, мы двигаемся в каком-то режиме. Поэтому сама встреча ради встречи, она тоже важна, но мне кажется, Путин пошел с нами навстречу в присутствии европейцев не из-за этого. Я смотрю больше на риски, потому что не больше на цель, а больше на риски. Почему? Потому что если бы вопрос был только в цели, то это как бы наша цель получается. Путину это зачем? И что ему такое угрожает неисполнение нами наших целей? Ничего, новых санкций он не получит в ближайшее время. Поэтому раз он пошел навстречу, у него есть свой план, и он преследует свои интересы. Ну вот удастся ли президенту Зеленскому отстоять выгодную позицию во время встречи в Париже? Узнаем мнение политолога Тараса Черновола. Он с нами на связи. Доброе утро. Доброго ранку. Вітаю вас и вашего гостя так само. Как вы считаете, в каком случае или как должна выглядеть подготовка к саммиту и к чьим советам должен прислушиваться президент Зеленский, чтобы получить желаемый результат на этой встрече? Перше, вона мала відбуватися діаметрально протилежним до того, що відбувається зараз. Я мав певне незначне відношення до підготовки попередніх самітів в нормандському форматі. Я знаю, як наша делегація працювала попередньо, як ми займали наступальну позицію, як ми витискали західних партнерів, як готували далекий фронт ще в Сполучених Штатах Америки перед кожною зустрічю нормандською. Зараз, тоді ми були суб'єктними. На сьогоднішній день те, що відбувається щодо нормандського формату, ми стали об'єктами. Навіть візит недавній міністра закордонних справ Німеччини, просочуються ж речі. Європейська дипломатія, на відміну від нашої російської, має ту особливість, що там нічого не заховаєш. Зеленському привезли готові рішення нормандського саміту і зобов'язали його їх прочитати і прийняти. Я розумію, що будуть ще якісь наші все-таки спроби коректив, але насправді дуже жорстка позиція. Ми стали не суб'єктом, ми стали об'єктом. Тепер, що треба зробити для того, щоб змінилася ситуація? Кардинально, мені здається, що потрібно нарешті перестати радитися з тими, в кого є конфлікт інтересів в Росії. Самого Зеленського є, тут вже нікуди не дінемося, обрали на свою голову. Є в Андрія Богдана. Сьогодні зустріч в нормандському форматі готує навіть не міністр закордонних справ, Андрія Богдана, Андрія Єрмака, а готує Андрій Єрмак. Те, що в Андрія Єрмака є конфлікт інтересів, те, що він веде російську лінію, відверто веде, не приховуючи її, це і є одна з причин того, що ми припинили бути суб'єктними в цьому процесі. Тому насправді, мені здається, що потрібно підключати негайно тих, хто добре, успішно
проводили минулі засідання нормандського формату. Хто добився того, що проти Росії наростали санкції, що Росію тиснули, витискали, від чого Путін, до речі, був змушений втікати від нормандського формату, тому що відчував себе там неймовірно некомфортно. А зараз він відчуватиме себе комфортно. З ким треба зустрітися? Ну, треба зробити те, що називається в хороших справах має бути преємственність, спадковість. Треба зустрітися, переплюнути на свої амбіції, зустрітися з Порошенком, зустрітися з Клімкіним, зустрітися з іншими представниками, які працюють в цьому форматі. Врешті-решт, зустрітися без директив, а просто сісти і сказати, а тепер ви мені говоріть, а не я вам буду говорити, з тим же самим Кучмою, який працював в мінському форматі і до прямих директив Зеленського, до того вів там нормальну українську лінію. Ніякої формули Штайнмаєра жодного разу він не закріплював, не підтримував доти, доки на нього не натиснули в цьому плані з Києва. Оце потрібно зробити. В такому випадку ми могли б відновити свою суб'єктність. А так ми їдемо на готові рішення, на готові документи, які там маємо тільки завізувати. Для нас зараз це є дуже поганий момент, зв'язаний з цим конкретно засіданням нормандського формату. І може я ще єдине, що дозволите мені добавлю, я трошки чув частину вашого попереднього ефіру. Насправді я багато з чим згоден з тим, що говорить ваш гість. Зокрема, сам факт зустрічатися заради самої зустрічі і домовлятися, те, що дуже люди критикують, насправді в дипломатії це є дуже і дуже важливо. От тільки вся проблема в тому, що домовлятися треба тоді, коли ти маєш наступальну пасіонарну позицію. На превеликий жаль, зараз її в нас немає. Сьогодні формат дня диктує виключно Путін. І коли пан Олександр каже, що йому не зрозуміло, чому Путін погодився на нормандський формат, та тому що Путін зараз контролює повністю цей нормандський формат. В тому числі те, що я казав, далекий тил у вигляді США. Ми весь час думаємо, що Путін грається тільки про те, що є один єдиний нюанс, що Путін грається зараз з Зеленським як кіт з мишкою. Так, дійсно, він з ним грається, але це є трошки дальший етап. Він може тут відступити і в певний момент цю ціль остаточно добитися відступу України від своїх принципів, поглядів, прийняття певних рішень може трошки відкласти. В нього є перше завдання. Дуже болісно б'ють санкції, в тому числі і морально, і психологічно, і руйнують внутрішню команду Путіна. І йому потрібно, щоб санкції почали знімати. Чому він погодився саме зараз на грудень місяць? Зараз вирішується продовження на півроку санкцій Євросоюзу. Йому потрібно, щоб була певна тріщина. Йому потрібно показати, що він договороздатний, а українська сторона, вона якась ніяка, вона сама не розуміє, що відбувається. І він цього досягне. Він має на цьому саміті добитися цього результату, а вже на наступному саміті, очевидно, будуть витискати з нас те, що називається м'яка капітуляція, що дуже поганий ефект. Тому насправді я дуже песимістично ставлюся до цього саміту. Цей саміт відбувається повністю, абсолютно 100% за напрацюваннями Путіна. Він веде активну дипломатичну гру, а ми поводимося, команда президента поводиться виключно як об'єкт, повністю втративши будь-яку правосуб'єктність. Спасибо вам большое, что были с нами на связи. Тарас Черновол, политолог. Вот такое вот мнение. Согласны с тем, что мы из субъекта превратились в объект, нами играют? Ви знаєте, Україна давно є об'єктом, а не суб'єктом. Тут ми можемо різний рівень суб'єктності і об'єктності в певний момент втрачати. Ну, дивіться, або набувати. Коли Україна стоїть з протягнутою рукою і не може звести кінці з кінцями свого бюджету і без зовнішнього якогось запозичення, без кредиту, Україна банкрут як держава, то ми об'єкт чи суб'єкт? По-різному можна говорити. Якщо ти не суб'єкт, то тобі кредиту ніхто не дасть. Ти ж, значить, такі не дали? Да. МВФ. Я маю на увазі, як країна, певний час ми то беремо кредити, то не беремо, то дають, то не дають. При Гройсмані теж був період, коли дали кредит, а потім не дали кредит. Тобто теж в різний час воно по-різному виглядає. Тобто є сам принцип, коли ми як країна банкрут стоїмо з протягнутою рукою, ми тоді об'єкт чи суб'єкт? Тобто, коли ми не можемо своїми військами відстояти Крим зданий без боїв, без військової операції, ми суб'єкт чи об'єкт? Коли ми не можемо самі ухвалити рішення про те, що оборонятися чи не оборонятися, а як розхитана держава. Або коли, до чого це призвело? Неконтрольованість всіх державних органів, це що, яка була головна причина. Тобто у нас повністю була тоді розобрана держава. А це ми об'єкт чи суб'єкт? А коли Україна взагалі як потрапила в цю ситуацію? Коли Україна спочатку не підписала угоду про асоціацію з ЄС,
тому що, як сказав Янукович, Путін не велів. Ми об'єкт чи суб'єкт? Тобто, якщо говорити певні конкретні окремі ситуації, то найбільше Україну суб'єктом завжди робила активна позиція самих громадян, самих людей. Очевидно, що коли українці вийшли на Майдани, зняли тих, хто не давали Україні розвиватися європейським шляхом, і в цей момент про Україну знову заговорили, як про країну, де живуть дуже активні люди, то, звичайно, в цей момент Україна була значно більшим суб'єктом, ніж зараз. Тому що Україна була, як то кажуть, на радарах і на камерах телевізійних, на телевізійних екранах, і всіх інформаційних агенцій, і всіх телевізійних каналів. Очевидно, що зараз, коли пройшли роки, коли в Україні не відбулися трансформації, реформи, зміни, і до України по великому рахунку втрачений інтерес, а Путін, одну болючу рану на світовій карті Україна заміщує іншими болючими ранами, і воно плюс об'єктивні процеси додаються, наприклад, Сирія, Туреччина діє, це теж, виходить, болюча рана у світі. В цей момент відбуваються інші великі події світового значення, як, наприклад, там торгова війна пов'язана з китайською економічною політикою і рішеннями Сполучених Штатів Америки, то очевидно, що тема України падає з радарів, з інформаційних агенцій з першого місця, кудись дуже-дуже далеко. В таких умовах ми як суб'єкт, який ми суб'єкт? Ми що, економічно потужні, ми економічно серйозно спроможні і так далі. Тобто рівень нашої суб'єктності, об'єктності може дуже сильно коливатися в різний час. Це теж треба враховувати при підготовці будь-яких зустрічей і призначенні будь-яких дат. І можна ж вживати певні завжди дії, щоб підвищувати рівень своєї суб'єктності перед певними зустрічами. И давайте поговорим о фоне, на котором готовится этот минский, нормандский формат. Этот фон, это и есть вопрос. Да. Так, что происходит у нас на Востоке? Это танки, артиллерия, спецназ, и всем этим Кремль не прекращает снабжать боевиков на Донбассе. Для чего Россия это делает даже сейчас, накануне встречи нормандской четверки, объяснили в Украинском министерстве обороны. Давайте послушаем. Командування Збройних сил Російської Федерації продовжує використовувати тимчасово окуповану територію у Донецькій та Луганській областях як полігон для підготовки в бойових умовах особового складу підрозділів спеціального призначення Збройних сил Російської Федерації та випробування нових зразків озброєння. Зокрема, на минулому тижні до з'єднання частин 1 та 2 армійських корпусів Збройних сил Російської Федерації прибули російські спецназівці з засобами технічної розвідки та снайперськими гвинтівками, у тому числі невстановленого зразка. Ці кадрові військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації вивчали обстановку у районах передових позицій з використанням завезеного ними обладнання та виконували завдання у складі снайперських пар і розвідувальних груп. Как бы намекают, да, не расслабляйтесь. Да, поедете во Францию, а мы тут, если что, уже готовы. Хочешь мира, готовься к войне. А насколько мы готовы, как вы считаете? Мы как Украина, насколько мы готовы, например, к прямому вторжению? Да. Нет, не готовы. На вопрос, что имеется в виду прямое... По большому счету мы не в состоянии были бы отразить массированные атаки регулярных российских частей. Но вот если говорить о, моральном настроении, о ситуации в армии, изменилась ли она как-то, как вы считаете, даже хотя бы по сравнению после выборов и президентских, и парламентских? То есть 2019 год, изменился ли он с 2019 годом? Нет. Изменился, причем в лучшую сторону. 19. Если посмотреть, например, начало этого года и конец этого года, сейчас у нас ноябрь, если это сравнить с февралем, то количество людей, которые считают, что Украина идет в правильном направлении и что Украина имеет перспективу развиться как европейская страна, а значит, соответственно, в случае чего, наверное, ее надо защищать, количество таких людей выросло, как первых так точно. Не знаю, конвертируется ли это прямо в желание тогда защищать страну, если ты считаешь, что в стране дела пошли в лучшем направлении. Но то, что сейчас, в ноябре, количество людей, которые считают, что в Украине все идет правильно и туда, куда и должно прийти, и в результате Украина будет нормальной страной, а наши дети, внуки, продолжители будут жить лучше, чем мы, количество таких людей увеличивается в сравнении с началом года.
много. Ну, то есть, поэтому я спрашиваю, как смотреть динамику, но нельзя эту динамику смотреть только в разрезе 2019 года, потому что это эмоциональный скачок. Это всегда так происходит. После выборов, когда люди пришли, поменяли эффект, да, небольшой такой. С нами на связи военный эксперт Института евроинтеграционного сотрудничества Игорь Козий. Доброе утро. Доброе. Вот мы сейчас послушали советника Министерства обороны, который рассказал про использование современной, в том числе и техники, которая занимается слежением, разведывательной техники на Донбассе. Как вы считаете, с чем это связано? Ну, на мій погляд, Міністерство оборони абсолютно правильно і свідомо поступило, коли опублікувало цю інформацію стосовно того, що в принципі це є не що інше, як випробувальний полігон для Російської Федерації. Тут нічого дивного немає. Якщо ми подивимося з динаміку з 2014 року, це відбувалося постійно. Тобто завозили певні зразки озброєння, які використовувалися, згадайте і огнемети, згадайте і інші стрілкові, будемо казати, стрілкову зброю. Тобто цей процес йде. І були навіть в районі аеропорта, якщо я не помиляюсь, використання газів. Тобто ми з вами сьогодні фактично перетворились на полігон, випробувальний полігон, я маю на увазі територію України для Російської Федерації. І вона це буде робити постійно, точно так же, як вона постійно робить, завозить курсантів різних військово-навчальних закладів, і фактично вони там проводять так званий психологічний тренінг, які після цього використовуються, мається на увазі і особовий склад, і цей тренінг використовується в інших речах. Тому тут дивного нічого немає абсолютно. А есть ли какая-то аналитика, связанная вот с оценкой расположения российского, там, количества войск накануне нормандской встречи? Можно ли говорить, что там как-то активизировались действия или наоборот? Ну, сказати от безпосередньо так, виходячи з тої тенденції, яку ми бачили протягом 14 по 19 рік, да, дійсно, певні всплески чи скачки таких речей були однозначно. Але, ще раз кажу, на це треба менше всього звертати увагу. Основне, сьогодні треба звертати увагу на людину в погонах, військову, яку треба, до речі, захищати і впроваджувати, однозначно впроваджувати інститут військового омбудсмена Верховної Ради України, який захистить просто-напросто військовослужбовців в плані їхніх прав. Без основного компонента Збройних сил, це людини, ми з вами, вибачте, цю агресію однозначно не подолаємо. Тому я не бачу нічого такого, знаєте, новітнього в тому, що ми загострюємо, загострюється ситуація на Донбасі в час певних міжнародних переговорів. Однозначно це явище буде далі Російська Федерація використовувати. Разом з цим ми повинні просто більше всього звертати увагу на своєчасне забезпечення особового складу Збройних сил всім необхідним для того, щоб просто-напросто цю агресію, вибачте, тушити на корню. Спасибо вам большое. Игорь Козий был в нашем эфире, военный эксперт Института евроинтеграционного сотрудничества. Ну, давайте перейдем к другой теме и поговорим о нашем парламенте. -3 слуги народа в парламенте 9-го созыва. Следом за Анной Скороход и Антоном Поляковым из правящей фракции из-за скандала с судимостью исключили мажоритарщика Романа Иванисова. На фоне непрекращающихся скандалов под куполом Рады, согласно результатам опроса Деминициативы, работой народных депутатов недовольны почти половина украинцев. При этом каждый третий считает, что нынешний созыв парламента уйдет раньше срока. Поубавилось и число тех, кто считает преимуществом отсутствие политического опыта у депутатов. В ноябре таких было 24, против 36 сразу после выборов. Вот такая вот картина, связанная с популярностью. Ну, это ожидаемо, как вы считаете? Ну, конечно, куда-то же должны были уйти последствия всех этих скандалов, которые преследуют депутата Верховного созыва. Поэтому, логично.
Ну, Анна Скороход заявила, что ожидается выход еще 11 человек. Ей есть звонки из фракции «Слуга народа», и они там собираются создавать свою группу. Думали над названием, назвать там ее «Слуга-2», может быть, ну, вариантов еще нет. Не говорит ли это о том, что монолитная такая вот фракция в парламенте с изначальным большинством может, ну, как бы и рассыпаться? Может, конечно. Ну, то есть рассыпаться фракция — это не выход отдельных депутатов, их не исключение. Этот процесс мы видели в каждом парламенте, в каждой большой фракции. Рассыпаться — это когда раскол фракции на 2 части, ну, там, на 3 части. Вот это, ну, самая большая угроза для «Слуги народа». Пока они ее преодолевают. То есть они пока исключают по 1, по 2 депутата для того, чтобы показать, что, ну, они консолидированы, монолитные, а некоторые, ну, люди, которые отбились от общей канвы, они просто, ну, отходят, и все. И потом, ну, они не будут иметь никакой силы, никакого политического влияния, не смогут ни на что влиять, не смогут принимать никаких решений. Ну, сейчас у них же есть это как золотая карта, или как называется, ну, короче, большинство, да? Они же могут остаться теперь без такого преимущества. Ну, это еще надо несколько десятков людей исключить, чтобы остаться без такого преимущества. Тех 11, про которые говорит... Все равно не получается, да, все равно не получается. То есть, если чисто гипотетически спрогнозировать, что в ближайшие там полгода они потеряют еще 11 депутатов, то все равно у них останется большинство. А там уже можно и в несрочные выборы запускать парламентские. То есть, ну, минимально надо было год. Ну, год продержаться, минимум. Год они продержатся. То есть, получается, при такой динамике, которая у них есть, при таком количестве депутатов, которых они исключают, получается приблизительно 1 в месяц. Получается, год они продержатся. Ну, почему парламент 9-го созыва, не проработав и 3 месяцев, стремительно теряет популярность? Поговорим с народным депутатом от фракции «Голос» Ярославом Юрчишиным. Он с нами на связи. Доброе утро, Ярослав. Доброго дня. Как вы оцениваете результаты исследований социологических Деминициативы и почему, как вы считаете, парламент теряет популярность? Насправді дослідження показують те, що є в суспільних настроях. До цього парламенту в першу чергу до більшості були надзвичайно високі очікування. І, в принципі, чим далі працює парламент, традиційно є втрата довіри. Цей парламент починав з дуже високої рівня довіри. Вперше до парламенту було довіра понад 50%, 58-60%. Зараз фактично 34%. Якщо говорити щиро, то це достатньо високий показник і варто очікувати подальшого падіння. Чому? Тому що ті надзвичайно високі обіцянки, які були дані, зокрема, фракцією партії «Слуга народу», потрібно виконувати не лише швидко в турборежимі, а і якісно. І в першу чергу так, щоб всі люди різних соціальних категорій відчували виконання цих обіцянок в першу чергу на своїх кишенях. Тобто збільшення мінімальних заробітних плат, збільшення більшій можливості через розвиток економіки для малого середнього бізнесу. В той же час в такому короткому терміні це зробити не можна. Якщо парламент буде приймати якісні закони, то ця довіра з часом відновиться. А якщо ж, в принципі, буде тенденція зберігатися концентрації влади, коли, наприклад, в Офісі Генерального прокурора всі повноваження даються, власне, Генеральному прокурору, усуваються будь-які елементи професійного самоврядування, знищуються кваліфікаційно-дисциплінарні комісії, чи там судова реформа блокується самими суддями, тобто реформи не рухаються, то, звісно, парламент буде далі втрачати підтримку. Спасибо вам большое, Ярослав. Ярослав Юрчишин, народный депутат, фракция «Голос», был с нами на связи. Не кажется ли вам, что скандалы, связанные с Анной Скороход и с Романом Иванисовым, и с Богданом Еременко, и с Николаем Тищенко, и все это как бы связано с фракцией «Слуга народа», таки приведет к тому, что Зеленский через год распустит парламент? Ну, плюс есть еще другие обстоятельства. Например, если довести до конца вопрос реформы земельной, то надо будет сделать, на кого-то это
повесить этот негатив, который будет с этим связан, потому что будет не только позитив, будет негатив. Но любая реформа, любое изменение, трансформация жизни в стране, она всегда болезненна. Есть всегда необходимость назначить кого-то виноватым за эти вещи. Или, например, если будет сорван план законодательных работ в ситуации, когда, например, Зеленский будет требовать от них какого-то там уровня, а они просто банально в силу разных причин, например, в прошлом парламенте была самая большая проблема просто дисциплина. Просто расслабленность, и при которой они просто нормально не ходили на работу. То есть могут и такие вещи объективно произойти. Очень разные варианты могут произойти. Почему еще? Какие дополнительные еще причины станут проведения внесрочных выборов в Верховной Раде? Не только скандалы вокруг отдельных депутатов. То есть есть еще многие разные факторы, но то, что сценарий внесрочных выборов в Верховную Раду очень будет высок, действительно, это очень действительно так, и зависит это будет, конечно, от самого Зеленского. У него будет дилемма. Или пускать эту Верховную Раду под нож и иметь шанс того, что парламент уже будет не таким, хотя это абсолютно не означает, что он не может провести повторно успешную кампанию в Верховную Раду. Или популярность просто это риск. Президента наверняка не будет такой высокой, как была, когда были парламентские выборы. Да, но не только популярность президента необходима для проведения успешной парламентской кампании. В этот раз исключительно В этот раз было благодаря популярности. Но, с другой стороны, были оппоненты, которые держали оборону с помощью своего кабинета министров. Кабинет министров имел свою политическую силу, а в их руках был весь административный ресурс, связанный с правительством. Народные депутаты, оппоненты, которые хорошо укоренились в своих округах, и у них был свой ресурс, связанный с местными элитами и так дальше. В следующий раз может произойти другая ситуация, что у президента не будет такой популярности, и он будет идти не на такой волне рейтинга, но с помощью того, что он в руках держит избирательную систему, центральную избирательную комиссию, которая не была в его руках, машину всю связанную с избирательными моментами, органами. То есть консолидирована власть в одних руках, то есть весь административный ресурс и все парламентское большинство, то, возможно, результат может оказаться еще получше для него, несмотря на ту популярность, которая у него есть в руках. Оптимизм. Для него? Да. Я вижу сценарии того, как проходили внесрочные выборы после волны популярности президентов и политических сил в других разных странах. И то, что сначала политическая сила очень популярна, потом проходит год-два, они решают скинуть балласт. Например, балластом может оказаться парламент, и на него всю вину. Проще избавиться от Кабмина. А потом парламента. То есть и внесрочные выборы, то это сценарий, который может приводить к очень разным результатам. Как к продолжению падения, как и по возвращению популярности. Например, сценарий: заменили кабинет министров, но не заменили Верховную Раду. Это было в Украине, когда меняли Яценюка на Гройсмана. К чему это повело? Это повело к резкому снижению популярности или остатков популярности президента Порошенко. Будет ли, возможно, такая дилемма у Зеленского, что он меняет кабинет министров, но не меняет Верховную Раду, и при этом теряет всю свою популярность? Такое может быть? Может быть. Поэтому может рассмотреть другой вариант. Оставляет кабинет министров, но меняет Верховную Раду, туда спускает, а потом уже переформатирует, дополнительно что-то меняет с кабинетом министров по итогу выборов в Верховную Раду. Такой сценарий очень возможен. И при этом в сценарии возможны два варианта. Вариант, что он теряет полностью большинство в парламенте, и парламент стает ему неподконтрольный. То, как это сейчас. И возможен другой сценарий, что он оставляет в результате внесрочных парламентских выборов контроль над парламентом. Это будет зависеть от доверия людей к Зеленскому, о чем вы правильно сказали. Оно снизится при любых обстоятельствах, оно будет ниже, чем оно было раньше. Но это также будет зависеть от других факторов, о которых я говорю, что от концентрации ресурсов в руках, от системы избирательной машины, от действий оппонентов, от контроля за всей правоохранительной системой, от действий самого президента, его решительности, от правоохранительных органов и так дальше, и так дальше. Поэтому результат может быть очень разный. Местные выборы могут быть лакмусовой бумажкой, который проверочный? В этих условиях, которые они сейчас проходят, местные выборы могут быть как промежуточным этапом, так и финалом, завершением вообще цикла избирательных кампаний. Может быть так, что после местных выборов на некоторое время, на 2-3 года в Украине уже выборов не будет никаких, потому что прошли волны, циклы, и они определились с тем, что внесрочных выборов не будет. Это возможно при варианте, когда Зеленский и его команда примет решение такое, что такой парламент, который есть, скандальный, с разными там проблемами, необученными депутатами, но лучше держаться
того парламента, который есть, и потом уйдем все вместе. Это раз. Сценарий, вариант, который может быть. Вариант совсем другой, который может быть, что парламентские выборы пройдут прямо с местными выборами, вместе взятыми. И такой вариант может произойти. А может быть волна выборов, что сначала очередные местные выборы, а потом внеочередные выборы в Верховную Раду. Но тогда, если это такой сценарий, внеочередные выборы в Верховную Раду, тогда мы говорим не про год, а про больше, про 2021 год. То есть 2019 год местные выборы, 2021 вторые выборы. Но, как видим, очень много зависит от настроения людей. То есть в этом тоже специфика Украины, чем Украина отличается от России, от Белоруссии, от Казахстана. К сожалению, мы отличаемся от стран Европейского Союза, где в случае падения доверия, где в случае разных скандалов люди сами идут в отставку, их не просто исключают с фракции, они пишут заявление, вообще уходят с политики, складывают мандат. У нас остаются такие политики, и они влияют на все то, что есть. То есть это негатив, чем мы негативно отличаемся от стран Европейского Союза. Но что позитивно отличает нас от тех же стран, России, Белоруссии, Казахстана, Украину, это тем, что при любом из вариантов, если люди меняют свое отношение, если люди меняют свое мнение, это приводит или к потере популярности власти, и она тогда не может делать никаких очень сильных трансформаций. Людям не нравятся эти люди, и люди фактически этим не допускают изменения этими людьми чего-либо сильно в нашем обществе. Или к несрочным выборам, или Верховной Рады, или президента потом. Но вряд ли в этой ситуации, которая есть, столько много слух откажется служить своему господину, что Банковая потеряет контроль над Верховной Радой. Народу вы имеете в виду, своему господину? Нет, господин у них это все-таки Зеленский. Народ доверил Зеленскому и парламент, и кабинет министров. У нас остается 3 минуты до конца эфира. Я бы хотел нашу встречу закончить все-таки нормандским форматом. Я знаю, что эксперты не очень любят делать прогнозы, но тем не менее я люблю, когда эксперты их делают. По поводу этой встречи, как вы можете спрогнозировать, чем она закончится? Я уже один раз фактически ошибся тем, что я прогнозировал отсутствие этой встречи, потому что я не видел никакой мотивации для Путина ее проведения. Поэтому второй раз ошибаться уже не хочу на протяжении этой встречи, а самое большее, чего не хочу, это того, чтобы мы с вами были в горечи и печали от этих результатов. Поэтому, несмотря на все сигналы, которые приходят о том, что нас загоняют на поле, которое нам уготовано, где все только минное, и на куда бы мы ни остановились, мы взорвемся на какой-то из этих мин, я все-таки желаю разминировать нашим дипломатам небольшую линию этого нормандского поля и по ней провести президента для того, чтобы не потеряла Украина. Потому что рейтинги рейтингами, президент президентом, а на кону вообще-то национальная безопасность нашей страны. Но дело в том, что мы не знаем, с чем мы туда идем. По крайней мере, люди не слышат, наш план действий. Чего мы хотим. У нас есть какие-то красные линии, мы говорим о территориальной целостности, а что дальше, что внутри этих красных, непонятно. Для нас одна непонятная линия. Что будет санкционным режимом Европейского Союза и международного общества в сравнении с Москвой? Потому что мне кажется очевидно, что в ближайшее время война не окончится, а оккупированные территории нам никто не отдаст, но при этом непонятно. Эта встреча, это встреча, которую Путин срежиссировал так, что ему нужен промежуточный результат, это газ. И это соглашение с Европейским Союзом о том, что газ продолжает идти в сторону Европейского Союза, в том числе через Украину транзитом, потому что пока все не готово для того, чтобы Украину обойти, и поэтому они встречаются. И это промежуточная цель. И еще, может, некоторые дополнительные промежуточные встречи. Или все-таки мы накануне большой угрозы для нас, это фактически разрушение проукраинской коалиции. И тогда Украину оставляют по чуть-чуть один на один с Кремлем глаза в глаза. Я думаю, что в Европе, несмотря на свои меркантильные прагматические интересы, все-таки живут не дураки, и я надеюсь, они должны как-то понимать, что вопрос здесь не только безопасности Украины, это вопрос европейской безопасности. Спасибо. Александр Солонтай, эксперт по политическим вопросам, был гостем нашей студии. Дальше в нашем эфире информационный выпуск «Заман» с Алексеем Галыч, так что не переключайте и подписывайтесь на наш YouTube-канал. Все самые интересные моменты наших эфиров уже там. Спасибо. После гибели Мухаммеда Герая I Крымское ханство лежало в руинах.
Крымская знать, посчитав, что новый 19-летний хан Гази-Герай I не сможет восстановить государство, приняли решение нарушить порядок престола наследия. Но кто, по их мнению, должен был возглавить ханство? Именно Мемиш-бей Ширинский тайно от Гази-Герая, собрав всех беев и мурс, предложил им пересмотреть кандидатуру хана и обратил внимание на достойного, по его мнению, Герая, который вот уже 12 лет жил при Стамбульском дворе. Речь шла о принце Саадете Герае, который в свое время помог Селиму Явузу занять османский трон. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 30 ноября, в 16:35 по киевскому и в 17:35 по крымскому времени. На телеканале АТР. Саадет Герай I. Часть 1. Halkımızın belli namlı koreografı ve oyuncusu meşhur Nazik Dülber oyunlarından tım oyunu sanalaştırdı. Birinci olarak koreografiya bilim yurtunda tahsil algan oyunculardan Enver Aliyev. Победа февральской буржуазно-демократической революции в начале 1917 года завершилась падением монархии и приходом к власти новых политических сил. Она была тем шансом, который дала история Российской империи и народам, которых она угнетала, в том числе крымско-татарскому. Сегодня наша политическая жизнь, оборвавшаяся 1,5 века тому назад, обретает поистине новое рождение. Этими историческими словами муфтий Крыма Номан Челебиджихан открыл первый Курултай крымско-татарского народа. В декабре 1917-го на Курултае была принята подлинно демократическая конституция. В ней говорилось о всеобщем избирательном праве, упразднении званий и сословных привилегий, о равноправии мужчин и женщин. Первый Курултай крымско-татарского народа. Вехи, события, личности. Смотрите в субботу и воскресенье, 30 ноября и 1 декабря, в 17:30 по Киеву и 18:30 по Крыму. В программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Әдей бір чөл чечегіні қоқлап бақсан, онда да назик бір из дуярсың сен, диққатыңа қаршылық. Жүрегіңні аңлап олсан, en яман деп белеген кішімде де, илле бардыр, аз олса да, яқшылық.
Понеділок, 26 листопада, 2105-й день окупації Криму Росією. Ви дивитеся інформаційний випуск «Заман». Я Олеся Галич. Доброго ранку. Знову заборонені Мінськом міномети. Бойовики на Східному фронті тиші не хочуть. За минулу добу зафіксовано майже десяток ворожих обстрілів. 82-гі міни прилітали до українських опорників в районі села Кримське на Луганщині, а також на Донеччині на Бахмутській трасі біля селища Луганське. Окрім того, там же в районі Бахмутки російські найманці гатили з гранатометів по Зайцевому та Троїцькому. Володимир Зеленський провів телефонну розмову з очільником Кремля. Як повідомила прес-служба українського президента, обговорювали повернення Росією військових кораблів Яни Капу, Бердянськ та Нікополь минулого тижня. Володимир Зеленський наголосив на необхідності повернення всього озброєння, обладнання та документації, що перебували на цих суднах. Також президенти торкнулися газових питань, зокрема переговорів у тристоронньому форматі Україна-Росія, ЄС. Припинення вогню та відновлення територіальної цілісності України обговорюватимуть під час зустрічі у нормандському форматі. Про це розповів Володимир Зеленський. Він записав ролик під назвою «Відверто з президентом». В 12-хвилинному відео, знятому на телефон, голова держави йде по вулиці і розповідає про актуальні теми за минулий тиждень. Володимир Зеленський нагадав, очільники України, Франції, Німеччини та Росії узгодили дату зустрічі у нормандському форматі. Вона має відбутися 9 грудня. Єдиний підхід до Росії. Країни-члени НАТО наступного тижня на саміті в Лондоні обговорюватимуть спільну позицію стосовно поведінки Кремля. Про це напередодні заявив генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг після зустрічі з президентом Латвії Егілсом Левітсом у Брюсселі. З його слів, НАТО залишається єдиним гарантом європейської безпеки в умовах нарощування Росією військової потужності. Наші сили запобігають конфліктам і зберігають мир і надсилають чіткий сигнал, зокрема країнам Балтійського регіону, що ми дотримуємося своїх зобов'язань щодо їхнього захисту на тлі того, як Росія демонструє дестабілізуючу поведінку. На саміті НАТО ми обговоримо нашу єдність і наш єдиний підхід до Росії. Із моїм звільненням хеппі-енд не настав. З такими словами виступив у Європарламенті колишній бранець Олег Сенцов. Він нагадав, за ґратами кремлівських в'язниць досі перебувають понад сотня політв'язнів, більшість з яких кримські татари. А у застінках так званих ДНР та ЛНР утримують більше 200 українських військових та активістів. Серед них є жінки та навіть неповнолітні. До них не мають доступу жодні українські та міжнародні організації, тож нічого про їх стан невідомо. Они сейчас, в этот момент, продолжают находиться там уже не первый год. Я буду про них говорить каждый раз, когда я буду возле микрофона. И каждый раз буду призывать всех вас про них не забывать. Их очень много, пожалуйста, помните про них и делайте то, что вы делали для меня. Стань їх голосом. Кримська солідарність розпочинає новий проект на підтримку кримських бранців Кремля. Для них єдина можливість захистити своє добре ім'я – несправедливі суди окупантів. І лише іноді на них вони мають право висловити свої думки. Втім, на волі у в'язнів є рідні, друзі та ті, хто добре знає загратованих. Активісти закликають їх розповідати про бранців, щоб про них дізналося якнайбільше людей. Першою естафету прийняла художниця Зарема Трасінова. Вона розповіла про Ернеса Аметова. Він фігурант так званої справи про тероризм з 2-ї Бахчисарайської групи. За ґратами з жовтня 2017-го. З родиною Аметових Зарема Трасінова познайомилася близько 30 років тому, після повернення з вигнання у рідний Крим. Ернест та двоє його братів виросли на очах художниці. Вона була на його весіллі та бачила народження його дітей. Я не могу ни одного слова, даже капельку темного пятна какого-то у этого ребенка найти. Это уже взрослый мужчина, зрелый человек, который понимает всю ситуацию в мире, который не позволил бы себе никакого-нибудь действия против каких-то, зная законы, сам юрист, какое-нибудь действие позволить себе, чтобы нарушить что-то, маловероятно. Поэтому хочется верить, что справедливость восторжествует.
Активісти Кримської солідарності закликають небайдужих надсилати свої відеоролики, щоб показати справжнє обличчя тих, кого окупанти намагаються представити терористами. І 30 тисяч рублів за негативну, а точніше нецензурну оцінку Путіна. Окупаційний Ялтинський міський суд оштрафував кримського журналіста Євгена Гайворонського за пост у Фейсбуці. Він нібито назвав кремлівського очільника тим словом, яке з пісні не викинеш. Про рішення окупаційної Феміди повідомив колега Євгена Гайворонського, також кримський журналіст Тарас Ібрагімов. З його слів, дії Гайворонського так званий суд розцінив як дрібне хуліганство і навіть не звернув уваги на те, що сторона обвинувачення не надто обтяжувала себе пошуками доказів вини підсудного. Аргументы защиты в лице адвоката Алексея Ладина, которые сводились к «Уважаемый суд, пожалуйста, установите, что пост опубликован именно моим подзащитным на его странице, а не кем-либо еще», увы, остались без внимания. Это при том, что специалист в ходе разбирательства подтвердил логику защиты. Кто угодно может создать в Facebook страницу «Евгений Гайворонский» и заниматься там мелким хулиганством в адрес первых лиц государства. Нагадаю, Євген Гайворонський потрапив у немилість окупантів більше як півроку тому. Уродженець Донецька, який кілька років тому приїхав до Ялти, насправді був активним прибічником так званої «Кримської весни». Але, живучи в окупації, швидко розчарувався і в Путіні, і в його ставлениках на півострові. Ставши критиком окупаційної влади, Гайворонський у березні цього року загримів на 12 діб за ґрати, став ром-наркоман. А у жовтні відсидів ще 15 діб за те, що нібито ухилявся від лікування своєї так званої наркозалежності. Наруга над могилами за мовчазної згоди окупантів. У селі Петрівка Красногвардійського району сплюндрували мусульманський цвинтар. Там розбили надгробні плити. Окупаційні поліцейські на виклик шокованих людей приїхали, однак справу не порушили. Це не перший випадок знущань над могилами мусульман. Влітку розриті могили виявили на місці старовинних поховань у селищі Унгут Кіровського району. Тоді могили плюндрували під прикриттям археологічних розкопок. Ба більше, кістки викопували і в пакетах виносили геть. Голова ЦВК Курултаю Заїр Смедля переконаний, вандали поводяться зухвало і сподіватись на правосуддя марно. Разрушаются не только надгробные памятники, но оскверняются и сами могилы, в том числе вот недавние события в Кировском районе. Это творилось до этого, было той политической партии, и в том числе та же самая партия помогала, как говорится, нести от ответственности. При покровительстве силовиков, силовых органов, правоохранных, правосудия, так званого, все они в тандеме позволяли безнаказанно совершать акты вандализма на мусульманских кладбищах. Я очень сомневаюсь в том, что они будут найдены виновные. Третя спроба акції протесту у Тбілісі. І знову силовики розганяли людей водометами. Напередодні увечері в середмісті грузинської столиці, за повідомленням місцевих ЗМІ, зібралися щонайменше 15 тисяч людей. Біля будівлі парламенту на проспекті Руставелі вони розбили намети. Хотіли зірвати ранкове пленарне засідання. Нагадаю, лідерів опозиційних партій та активістів розлютило, що депутати провалили голосування про перехід країни на пропорційну систему виборів. Дорогою до парламенту активісти ще й на годину заблокували кафе, в якому вечеряла президент країни Саломе Зурабішвілі. Жінку з оточення виводила держохорона, поки поліція відтісняла натовп. А до парламенту силовики знову стягнули водомети і на ранок таки розблокували будівлю. Хоча багато активістів ще залишаються на проспекті Руставелі. Вже втретє за кілька місяців уряд використовує спецназ, аби придушити протест людей. Але ми знову повертаємося, тому що ми боремося не просто за владу. Ми боремося за те, щоб повернути право вибору, яке в нас вкрали. І ми збираємося боротися до кінця. Велика вода накрила Європу, підтоплює Францію, Італію та Грецію. Подекуди за кілька днів дощу випало стільки, скільки мало б випасти за 2 чи 3 місяці. Річки повиходили з берегів і позаливали дороги й переправи. Дісталася повінь і людських осель. Як живе Європа у воді, дивіться далі у нашому огляді.
Убивча негода життя 4 людей забрала повінь у Франції. Вона накрила південно-східні регіони країни в п'ятницю після сильних злив і не відступає донині. Лишень у департаменті Вар за кілька днів випала більш як 2-місячна норма дощу. Тутешні річки миттєво повиходили з берегів, затопило будинки й вулиці, машини стоять по вікна у воді. Свої домівки мусили покинути майже 2000 людей. Доки вода не спаде, вони будуть жити в евакуаційних центрах. Накоїла негода лиха і в курортних Каннах та Ніцці. Вздовж узбережжя штормовий вітер порозкидав човни й уламки літніх кафе. Штурмить котрий день поспіль в Греції. Напередодні хвилі перекинули яхту в Коринфській затоці Іонічного моря. Туристи з Франції ризикнули вийти в шторм на невеликому вітрильнику і не змогли втримати його. Загинула одна людина, ще одного пасажира досі шукають. Через негоду робити це вкрай складно. Штормити в Греції почало, коли на країну посунув циклон Геріон. Окрім шквального вітру, він приніс з собою зливи, грози і град. Така погода, за прогнозами синоптиків, протримається ще 2-3 дні. Через негоду в Італії обвалився віадук. Шматок мосту впав, коли після потужних злив посунув ґрунт. На трасі, що з'єднує Савону і Турин, утворилося провалля завдовжки 30 метрів. Рух довелося зупинити. Постраждалих немає. Північна Італія відпувана й потерпає з минулого тижня. Загиблих немає, щоправда, одну людину вважають за зниклу безвісти. В Генуї позаливало дороги, вода заблокувала автомобілі, з деяких людей діставали рятувальники. Подекуди в місті з вихідних немає електрики. Анна Макаренко, Заман, АТР. І на цю мить у мене все. Вже за кілька хвилин інформаційний ранок на АТР продовжить Роман Спірідонов. Більше актуальних новин шукайте на сайті АТР та на нашій YouTube-сторінці. Гарних новин і залишайтеся з АТР. После гибели Мухаммеда Герая I Крымское ханство лежало в руинах. Крымская знать, посчитав, что новый 19-летний хан Гази Герай I не сможет восстановить государство, приняли решение нарушить порядок престола наследия. Но кто, по их мнению, должен был возглавить ханство? Именно Мимиш бей Ширинский тайно от Гази Герая, собрав всех беев и мурс, предложил им пересмотреть кандидатуру хана и обратил внимание на достойного, по его мнению, Герая, который вот уже 12 лет жил при Стамбульском дворе. Речь шла о принце Саадете Герае, который в свое время помог Селиму Явузу занять османский трон. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 30 ноября, в 16:35 по киевскому и в 17:35 по крымскому времени. На телеканале АТР. Саадет Герай I. Часть 1. Halkımızın belli namlı koreografı ve oyuncusu meşhur nazik Dülber oyunlarından tım oyunu sanalaştırdı. Birinci olarak koreografiya bilim yurtunda tahsil algan oyunculardan Enver Aliyev. Победа февральской буржуазно-демократической революции в начале 1917 года завершилась падением монархии и приходом к власти новых политических сил. Она была тем шансом, который дала история Российской империи и народам, которых она угнетала, в том числе крымско-татарскому. Сегодня наша политическая жизнь, оборвавшаяся 1,5 века тому назад, обретает поистине новое рождение. Этими историческими словами муфтий Крыма Номан Челебиджихан открыл первый Курултай крымско-татарского народа. В декабре 1917-го на Курултае была принята подлинно демократическая конституция. В ней говорилось о всеобщем избирательном праве, упразднении званий и сословных привилегий, о равноправии мужчин и женщин. Первый Курултай крымско-татарского народа. Вехи, события, личности.
Смотрите в субботу и воскресенье, 30 ноября и 1 декабря в 17:30 по Киеву и 18:30 по Крыму в программе «Тарих Седосы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Продолжается информационное утро на АТР. И гость этого часа – политический аналитик Александр Мусиенко. Доброе утро. Добрий ранок, вітаю вас. Поговорили о кораблях и газе. Президент Украины Владимир Зеленский накануне пообщался по телефону с российским коллегой Владимиром Путиным. Об этом сообщает пресс-служба Офиса президента. Лидеры двух стран обсудили возможность возвращения оборудования и вооружения, которое было на захваченных год назад кораблях Бердянск, Никополь и буксира Яны Капу. А под российское посольство в Киеве, дабы высмеять мелочность россиян, активисты принесли все самое необходимое. Унитазы, вантусы, нижнее белье и средства гигиены. Давайте посмотрим, как это было. Хорошие, ребята, хорошие. Надо, чтобы ношеные были. Ношеные, дырявые. Все, то, що надо. Інакше без населення. Ми думали, що Володимир саме це бонус, так сказати. Або, можливо, Кремль хоче змаркуватися. Ладно, щоб не стирані були. Стирані, ношені на Придністров'ї в 15-му році. Виявляється, все простіше, вони просто хочуть брудну білизну. Виявляється, розумієте, найпростіше це геніально. Єдина проблема, те, що у людей дійсно немає шкарпеток. І ми вирішили їм Ну вот, кстати, когда Владимир Зеленский комментировал разговор с Путиным, он ничего не говорил про унитазы и нижнее белье, он говорил про оборудование. Но тем не менее, в этом разговоре они не говорили о предстоящей встрече, как в нормандском формате. Как вы считаете, почему? Ну, ми ж не знаємо. Може, й говорили. Те, що видається в прес-релізах, це переважно 50% інформації, та, яка обговорюється. Так? І можна сказати, не говорили, але я думаю, що якісь деталі обговорювали. Хоча, звичайно, що мені взагалі видається, оця розмова зараз, вона не дуже правильна і не дуже доцільна. Тому що... Ви маєте до зустрічі? Ні, оця розмова телефонна. Чому? Тому що, дивіться, Росія проводить, як завжди, інформаційну спецоперацію. От було проміжне рішення, наказ Міжнародного трибуналу з морського права 25 травня цього року повернути негайно, безумовно, українських незаконно захоплених моряків, а також кораблі. І третя умова, яку ще Росія не виконала і про яку мало говорять, це закрити всі кримінальні справи по обвинуваченню українських моряків, по тому, що вони понапридумували державний кордон в Криму і так далі. Зараз Росія ці кораблі повертає. І в інформаційному просторі через свої медійні агенції різні Росія це подає як жест доброї волі. Вони не кажуть, що це нас і так зобов'язали зробити, що ми мали це виконати безумовно і негайно. А вони кажуть, от дивіться, от ми жест доброї волі, і починається інформація напередодні. Я просто моніторю західний інформаційний простір, хто знає, хто дивиться, спостерігає, той бачить, що напередодні нормандської зустрічі можна говорити про якесь потепління, про те, що Росія повертає ці кораблі. Президент їх зустрічає, всі констатують, що там знято все, закінчуючи унітазами, вже ж про це всі говорять. А найголовніше, про що пишуть деякі видання і експерти, говорять системи зв'язку, які там були американські. Я подивлюся, як Росія їх віддасть. Щось в цьому дуже маю великі сумніви. Інше обладнання, це все знято, вони повертаються в непридатному для використання стані. Ми зараз маємо їх рекомендувати, як кажуть, щонайменше 3 місяці має пройти до того, як ми зможемо їх використовувати знов. І виходить, президент України телефонує, і як це сприймається? Росія це знову подає, що президент фактично України
подякував президенту Російської Федерації за такі жести. Вони це так будуть зараз розкручувати в інформаційному просторі. Тому мені здається, що недоцільно. Ну, это и даже в нашем информационном пространстве выглядит несколько странно. Зачем звонить и разговаривать про корабли, когда вопрос уже решен? Абсолютно так. І по-перше, по-друге, якщо і говорити, то якщо вже ми поставили питання, правильно поверніть обладнання, там судові журнали, документи тощо, це правильна постановка питання, хоча я сумніваюся, що повернуть. Третій момент – це ж закрити всі кримінальні справи, щоб не було цих інсценуацій, як в Росії подають, що це докази в кримінальному провадженні. В Україні вони передані на відповідальне зберігання. Що це за нісенітниця? І от ми довкола цього всього обігруємо цю ситуацію. Другий момент – газ, я прекрасно розумію, тому що і міністр закордонних справ Німеччини Маас був на минулому тижні в Києві, і, в принципі, левова частка цього обговорення, яке було з українським міністром закордонних справ, зокрема, воно було присвячено якраз газу, тому що зима, Європа потребує збільшення об'ємів, зараз будуть пікові навантаження. Північний потік-2, щоб там Росія не розповідала, не хвалилася, він не готовий. А навіть якщо запустять його з цього року, то він на повну потужність не запрацює, а спочатку тестовий режим, поки перевіряться всі трубопроводи. І так для них важливе питання газу. І тут зараз теж важливий момент, тому що ми бачимо, що робить Росія. Росія, як завжди, намагається використовувати свої аргументи, які вона, засоби тиску, шантажу, те, що їй найкраще завжди вдавалось, це газ. От газове питання і щодо України, і щодо Європи. Це ж уже історія показала, що шантаж постійно включається і намагається купувати і українських, і європейських політиків якраз газовим питанням і різними схемами. И вот в прошлом году мы уже хвалились тем, что мы слезли с газовой российской иглы, мы занимались там реверсом, а что сейчас ситуация? А зараз питання транзиту зависло в повітрі. Ми все-таки ж транзит йшов і в минулому році через Україну. Зараз договір по транзиту закінчується. Що найбільше хвилює, зокрема, європейців? Проблеми України – це в меншій мірі, це в більшій мірі проблеми України, менші, мабуть, там Німеччини, чи Італії, чи Австрії, які забезпечуються, зокрема, трубою, яка йде через Україну. Так от, питання цього транзиту треба вирішити. І Росія, що вони зараз роблять? Вони намагаються це прив'язати до нормандської зустрічі. Щоб тут нам не говорили, це ж явно, воно ж очевидно підходить до цього. Бо от уже 1 січня, з 1 січня має бути новий контракт на транзит, питання зависло в повітрі, і Росія намагається, я так розумію, пропонувати то знижки, пропонувати то, може, підвищити плату за транзит, але при цьому, що вони кажуть, ви обнуліть свої вимоги в стокгольмському арбітражі. Простіть нам, пробачте ті понад 3 мільярди, які ми вам винні, на які сума постійно збільшується, бо пеня йде щодня, Росія не повертає. А ми тоді, може, там десь в якихось населених пунктах на Донбасі стріляти припинимо, десь там якийсь режим перемир'я забезпечимо, полонених ще повернемо українських. Тобто я думаю, що десь от довкола цього газове питання намагається прив'язати до нормандської зустрічі, і мені здається, що це абсолютно неправильно було б з українського боку на це погодитись, бо Росія почне шантаж, а там будуть європейці, які в це питання включаться і скажуть, може, давайте якось там порозумійтеся між собою трохи, все-таки газ потрібен і так далі, і так далі. Тому мені здається, що ці питання треба обов'язково розділити. Нормандська зустріч нормандською зустрічю, газ – це інше питання, це економічне питання, це має говорити Нафтогаз, і створена вже спеціальна компанія, яка буде займатися безпосередньо газотранспортною мережею. І там досягати умов для сприятливих для України. А нормандська зустріч, Росія зараз це прив'язує. Це бачимо. Мы же не знаем, с чем мы идем на эту встречу нормандскую, да? То есть у нас нет какого-то публичного плана действий. То есть общественность может только в догадках теряться. Будет там газ, не будет. Российские требования непонятны, да? Это, кроме газа, это еще и особый статус, это и какие-то квоты для представителей орлов государственной власти Украины, выборы. На что готова пойти наша сторона? Це дійсно зараз важко сказати, але аналізуючи той фактаж, який є приблизно, і дивлячись на те, що вже відбувалось,
Ну, наприклад, тут зустріч ж була напередодні ще в липні цього року політичних радників, так званих Нормандської четвірки, де був міністр закордонних справ України, помічник президента чи радник президента пан Єрмак зовнішньополітичних питань. І вони обговорювали певні речі. Про що говорили, ми ж теж достеменно не знаємо. Але після цього пан Пристайко сказав, що ми розглядаємо можливість проведення виборів на тимчасово окупованих територіях навесні 2020 року. Тобто пішла якась дозована інформація. Потім зрозуміли представники влади, що це викликає велике обурення в суспільстві, справедливе цілком. Люди почали виходити на вулиці і трошки заглушили, почали говорити, що є так звані ці червоні лінії, за які ми не вийдемо. Це виведення російських військ, це контроль кордону, це припинення гарячої фази війни, і тільки після цього говорити про вибори. І з'явився лист щодо формули Штайнмаєра, цей знаменитий вже, де обговорювалися теж питання особливостей і порядку місцевого самоврядування. От вам щонайменше два питання на порядок денний цієї зустрічі. Я майже впевнений, що вони будуть обговорюватися. Перший момент, який має бути закон про порядок місцевого самоврядування в цих регіонах, особливого самоврядування, що там має бути вписано, які механізми. І друге, коли проводити вибори, як проводити і за яких умов. Тобто, вже про це і президент казав, ми актуалізуємо, ми будемо дати якісь ставити. Це щонайменше дві теми, які будуть там на обговоренні. Одним из условий Кремля для встречи нормандской четверки было разведение сил в районе станицы Луганской, Золотого и Петровского. На прошлой неделе на последнем участке завершили процесс разминирования, однако, по данным Украинского министерства обороны, боевики тайком перемещают тяжелое вооружение на новые позиции, поближе к линии разграничения, и отрабатывают точность стрельбы из артиллерии. И что прямо сейчас происходит на линии огня? Спросим у руководителя штаба межобластного объединения «Терен-Восток» национального корпуса Владислава Соболевского с позывным «Борисфен». Доброе утро, Владислав. Доброго ранку. А как обстоят дела на передовой? Насправді традиційно є обстріли, але група ветеранів та волонтерів, які зараз, скажімо, з боку української нації, не з боку області, здійснюють інспектування першої лінії, наскільки це можливо, були в Кримському нещодавно. Вони спостерігають обстріли, і ви самі знаєте, що ось більше 30 поранених за останні декілька тижнів Україна має і, на жаль, загиблих. Тобто, я думаю, не найкращий клімат для майбутньої зустрічі в нормандському форматі, насправді. Эта обстановка как-то поменялась после того, как стала известна дата встречи в нормандском формате? Стало больше обстрелов, меньше обстрелов по сравнению с началом разведения? Якщо ми з вами згадаємо, то дискусія щодо нормандського формату з'явилася декілька місяців назад, і саме в цей час, ви праві, ось відбувається ескалація ось на протязі всього періоду. Тобто Путін таким чином, як я розумію, тисне, стимулюючи Зеленського, він їм маніпулює, ось вирушити до нормандського формату, де він для нього, я думаю, розставив певні пастки. Большое вам спасибо, что были с нами на связи. Владислав Соболевский, руководитель штаба межобластного объединения «Терен-Восток» национального корпуса. Как вы объясните такой фон перед переговорами? Це ще нормально, більш-менш, якщо так можна сказати, тому що зазвичай перед будь-якими переговорами Росія збільшує кількість обстрілів, дуже інтенсифікує. Більше того, мова може йти про можливе загострення. І не виключено, не дай Боже, що воно може статися і зараз. Це завжди спосіб тиску Російської Федерації. Вони використовують військову силу для того, щоб змусити піти на поступки. Але я думаю, що вже роки війни все-таки навчили українську владу і українських військових, уже досвід певний здобули, що мають справу з Росією. Хоча я сумніваюся, що всіх навчили, бо дуже багато все ж таки лунає зараз закликів про те, що насправді домовитися так легко, і насправді Росія дуже швидко виконає всі умови, припинить обстріли і так далі. Але я думаю, що було б справедливо і правдиво сказати людям відверто, що
максимально, чого можна зараз досягнути на цих всіх зустрічах, і пік, мабуть, дипломатичної майстерності, що було б можливим, це припинити гарячу фазу війни, тобто досягти якогось режиму перемир'я сталого, припинити обстріли і все. Так звану, заморозку, не заморозку, але припинити гарячу фазу війни, а далі рухатись по політичній частині. Це те, що зараз можливо, тому що в частині іншого чогось досягти того, що зараз прямо Росія піде з України, забере військових, забере свої окупаційні адміністрації, припинить окупацію Криму теж, до речі. Це ж у нас треба ж розуміти, бо я ці питання не розділяю. Для мене одне наслідок другого. Тобто початок був в Криму, далі продовжилось на Донбасі. І поки ми не знімемо два цих питання, щоб Росія пішла і звідти, як ми можемо говорити взагалі про якесь там досягнення миру в перспективі з Росією. Тому максимум, це, що зараз можна зробити, це припинити гарячу фазу війни. Ну и вот по результатам опроса, проведенного Фондом демократической инициативы, идею разведения войск, ну и, наверное, в том числе и мир, да, поддерживают почти 60% опрошенных украинцев. А вот как к этому относятся украинские военные, рассказал в интервью Укринформу начальник Генштаба Руслан Хамчак. Давайте послушаем. У військах в значній більшості розведення сприймається нормально, тому що армія – це ті військові люди, які розуміють, якщо хтось приймає рішення, значить він має для цього привід та підстави. Сьогодні ми хочемо, щоб була поновлена територіальна цілісність і було зась для когось навіть руку до неї протягувати. Наша риторика такая миролюбивая, мы говорим, что мы поддерживаем разведение, мы за мир, а с той стороны увеличивается интенсивность обстрелов. И на этом фоне как-то наша позиция выглядит не очень выигрышной, нет? Вам так не кажется? Ну, бачите, вона настільки суперечлива, ця позиція, як і, мабуть, ця цитата шановного пана генерала Хамчака, бо я читав це інтерв'ю повністю. Там є багато правильних речей, але оцієї фрази я, відверто кажучи, я не зрозумів. Тому що ми з одного боку кажемо, що ми хочемо поновити територіальну цілісність, щоб зась було ворогам, а з іншого боку при цьому нормально сприймаємо розведення військ. Ну, якийсь дисонанс тим більше чути від начальника Генерального штабу. Я розумію, якби про це говорив політик чи дипломат, це нормально, мабуть, йому така риторика і притаманна була би. Але коли це говорить військовий, то це щось трошки так цікаво. Ну, це нехай пан Хамчак коментує. Военные хотят быть еще и немножко дипломатами. Да, так. Ну, давайте еще поговорим, как раз, когда мы уже заговорили о Востоке, неспокойно и в прифронтовом городе Славянске один из посетителей местного ночного клуба вместе с охранником избили заместителя мэра города Андрея Рубана за одно только замечание относительно звучащих там песен Олега Газманова о доблестной российской армии. О происшествии поговорим с самим Андреем Рубаном, заместителем мэра города Славянск. Доброе утро. Доброе утро. Расскажите, пожалуйста, подробнее в деталях, то есть как все происходило, во сколько это произошло, в каком заведении, как происходил ваш диалог. О, к сожалению, по-моему, оборвалась связь. Да, связь, телефонный звонок сорвался, но я надеюсь, мы еще получится его восстановить. Ну, тогда давайте пока продолжим. По поводу вот этих вот противоречивых, миролюбивых заявлений. Может, не стоит военным быть дипломатами одновременно? Ну, ви розумієте, це ж все-таки теж начальник Генерального штабу, і його можна, мабуть, зрозуміти з тієї точки зору, що, ну, якби він був не згоден з якимись наказами чи рішеннями Верховного Головнокомандувача, в даному випадку президента, він би мав піти в відставку, так, і сказати: я з цим не згоден, я публічно висловлюю свою позицію, свою незгоду, я йду. Хай приходить хтось інший і ці накази виконує. А так як він безпосередньо причетний до виконання цих наказів, ну що, як він може сказати, я не згоден. Більше того, я знаю, дійсно, військові готові виконувати накази, ніхто не буде займатися там саботажем чи іншими речами, але ж моральний дух теж треба оцінювати. І якщо в них є оцінки, то, я думаю, пан Хамчак не зізнається, що декому це дійсно не подобається. Багатьом військовим таке рішення, воно не подобається. Вони наказ виконають, звичайно, знову ж таки, все як вимагають статути і законодавство, але є люди, яким це не подобається, які не розуміють, як можна відвоювати спочатку кожен цей клаптик землі, а потім з нього йти. Але режиссеры подсказывают, я вас перебью, что появилась связь с Андреем Рубаном. Доброе утро.
Доброе утро еще раз. Пожалуйста, расскажите вот в подробностях, как произошел конфликт, что это за заведение, во сколько это было, как все происходило? Ну, я начну с того, что на самом деле немножко журналисты уже раздули информацию. Избиения как такового не было. Действительно был конфликт с охраной и несколькими посетителями по поводу того, что в заведении, это караоке-бар «Соло», который находится в городе Славянске, поставили песни Олега Газманова «Москва, звучат колокола» и «Офицеры-россияне». Ну, на мое замечание, вроде бы первоначально отреагировали на первую песню, через 5 буквально минут поставили вторую. Я сделал уже замечание более таким, ну, знаете, как более эмоциональное, на что охрана, я считаю, неадекватно среагировала, скрутила меня и вывела со второго этажа на улицу на глазах моей жены. Здесь как бы конфликт можно было решить буквально за пару минут, убрать песни из эфира, и ничего бы не было. Ну, все пошло по другому сценарию. В процессе конфликта я вызвал полицию. Полиция, к сожалению, не смогла пресечь там другие действия посетителей, которые там пытались мне угрожать и оскорбляли всячески. На данный момент, насколько я знаю, областная полиция проводит внутреннюю проверку по действиям сотрудников полиции, которые приезжали на это событие. С собственником я поговорил, собственник пообещал, что охрана принесет извинения. Так, в принципе, и вроде бы, как говорят сейчас общественные активисты, которые также разговаривали с собственником кафе, вроде бы в репертуаре уже больше не будет таких песен. А как так могло вообще получиться, что в прифронтовом городе звучат песни человека, который официально является лицом, который несет угрозу нашему государству? Ну, к сожалению, я могу констатировать тот факт, что среди жителей Славянска и других близлежащих городов лица, которые симпатизируют России, их достаточно много. Некоторых из них я понимаю, так как у них есть там родственники, какие-то связи с Россией. Для некоторых просто Украина является пустым звуком. К сожалению, это есть. Я считаю, что Украина проигрывает здесь прежде всего в способах пропаганды. Даже на этом примере я просмотрел ленту российских новостей. Эту новость подхватили, перевернули ее с точностью да наоборот. Рассказывают о том, что несмотря на бандеровцев, жители Славянска там за русский мир и так далее. Украина, к сожалению, пассивно работает даже со своим населением в этих вопросах. Для меня этот вопрос принципиальный. В 2014 году моя семья находилась здесь, я работал в Киеве. Дом моих родителей, мой дом попал под обстрел, были разрушения. Кроме того, я для себя четко представляю, кто является источником агрессии в нашем государстве. Да? Для меня это не гражданский конфликт, для меня это война между соседними государствами. Поэтому для меня это принципиально четкая позиция. К сожалению, не у всех такая позиция, как в Славянске, так и, я думаю, в Украине в целом. Спасибо вам большое, что были с нами на связи. Андрей Рубан, заместитель мэра города Славянск. Такая вот тревожная тенденция даже в городе, контролируемом нашими властями. Заместитель мэра говорит о настроениях, которые царят массово, о пророссийских настроениях. Что уже говорить о территориях, которые находятся под контролем российских оккупационных войск. Вот его претензия прозвучала. Украина не дорабатывает. Как вы считаете, почему? Тут є дві сторони медалі, розумієте? З одного боку десь не допрацьовує, можливо, а якби почала масово допрацьовувати, от уявіть собі зараз, наприклад, масову українізацію. Давайте допустимо, наприклад, те, що було в історії, до речі. І масова українізація доходила аж до території, зокрема, які сьогодні займає Російська Федерація. Там також були документи ще в 30-х роках, які велись українською мовою. Так, і писали з українською мовою, і школи були. Все, що б зараз сказали? Мабуть, би почали розповідати про те, які
фашисти, які як нав'язують нам думку, як нав'язують нам мову і так далі. Не, ну, если бы в 30-м году украинизация закончилась бы успешно, то, глядишь, Да. бы и те российские территории бы Так, стали звичайно, частью абсолютно Украины. правильно. Якби не було прийнято рішення про те, що навіть комуністи стають національно свідомими, навіть комуністи свої національні, то в цьому то є і проблема зараз. З одного боку починають говорити про те, що є одне крило, яке каже, та ні, треба все-таки давайте ми сюди якийсь наш український світ замість руського міра, українські школи, українську мову, українську літературу і так далі, українське телебачення. З іншого боку кажуть, да ні, ну ми ж живемо в 21 столітті, це ліберальний простір, давайте тут може бути і Росія присутня і так далі, і так далі. Це, ну, і До третє. войны это как бы воспринималось нормально. Да, нормально. До війни. Так, так. А зараз це, звичайно, сприймається якось так, як мінімум, мабуть, дивно. Але є багато людей, які, незважаючи на війну, які, незважаючи на те, що Слов'янськ, я пам'ятаю, я туди приїздив буквально там, як тільки він був звільнений, бачив це на власні очі, що там було. Що там лишив цей руський мір, зруйновано все і так далі. Але хто це відбудовував? Це Україна все відбудовувала, поновлювала життя українська влада. А так в мене запитання до цих людей, які Газманова там слухають і так далі. У них електрики не було, коли в Слов'янську був Гіркін. Не було де телефон мобільний зарядити, мобільний зв'язок не працював, продуктів не було, магазини були закриті, комендантська година була. Вони от до цього прагнуть повернутися. І як місто змінилося, коли знову повернулася українська влада, нормалізувалось життя, продукти з'явилися, електрика з'явилась, комунальні послуги, вивезення сміття почало. Ну всі речі, які притаманні місту, вони почали працювати. Оце приклад людей. І є просто, я не знаю, як це можна назвати, чи якоюсь залежністю вже психологічною, чи я не можу пояснити ці явища от на рівні психології, тому що, ну знаєте, українське телебачення українським телебаченням, там, українські ЗМІ українським ЗМІ. Але мене ж, наприклад, от як громадянина, не українські ЗМІ в кінцевому випадку, хоча їхня заслуга є в цьому, формували як громадянина. І не телебачення чи газета може тебе змусити любити свою батьківщину, поважати свою державу. Мабуть, це речі якісь більш глибинніші, мабуть, це речі все-таки до того, що ти в голові для себе маєш визначитися, з ким ти, де ти, як ти. Це послідствия совка? В тому числі, мабуть, і так. Хоча я, коли спілкуюся з багатьма людьми і намагаючись їм довести, що Донбас руйнувала не теперішня влада там чи минула, а ще, мабуть, позаминула, представники, мабуть, ваших регіональних еліт, оцих, яких ви вибирали в першу чергу. Партія регіонів була там відсотків, мабуть, на 70-75 виходцями, в першу чергу, з Донеччини і з Луганщини, там, з Харківщини. Так ці ж люди вийшли, ви їх обрали. Вони фактично там зруйнували все, що можливо, довели до того, що з'явились депресивні міста реально в регіоні, де продавали квартири там за $1000-2. А після цього ви почали говорити, що стався в Києві Майдан, і через це ми стаємо жити погано. Ну щось алогічно, і воно не сходиться. Але людині непритаманно визнати свою помилку і сказати, так, можливо, ми помилилися, можливо, дійсно і наш вибір був неправильний в той час. Але вже вибір зроблено, ну давайте врахуємо цю помилку, будемо надалі нормально розвиватися. Я бачу, що багато хто висновки не робить. Хоча є і інші люди, які з початком російської агресії багато що зрозуміли, і в них дуже багато чого в голові абсолютно переоцінилося. Навіть серед тих, які були прихильниками тієї ж партії регіонів, там і тоді Януковича і так далі. Тому я думаю, що потрібен час і дійсно потрібна, мабуть, правильна українська гуманітарна політика. Просто її треба шукати. От я пам'ятаю ініціативи деякі, які, коли був голова військово-цивільної адміністрації Жебрівський, запроваджували. Вони сказали, ми будемо давати дотації, щось таке за тим містам, які найшвидше перейменовуватимуть вулиці, проводити закон про демокомунізацію. Так от, одне із містечок найшвидше, здається, почало проводити, і були вулиці там Кірова і так далі, в момент їх не стало. Отримали дотацію. В момент все цих вулицях, бульварів, проспектів їх не стало. От як не було. Це в Покровську, здається, зараз я про це місто говорю. Все,
І от приклади, да, як треба продумувати, як це проводити, і от такими кроками рухатися. Тому що дійсно дуже багато людей, яких неможливо вже переконати, але є ті, з ким потрібно працювати, кому потрібно говорити, і кому потрібно доносити правду все-таки про Росію, про її діяльність і так далі. Але те, що є ЗМІ російське, яке присутнє там постійно, це теж проблема. Це треба визнати. Те, що, мабуть, не до кінця забезпечено вишками відповідними, це те, про що говорять фахівці, це теж є проблема. І конкретні проблеми, які треба вирішувати, звичайно. Але ментально, да, є частина людей, яких навіть війна не навчила, що Росія – це не спасіння, а Росія – це проблема, від якої треба йти якомога далі. Ну вот даже если говорить про ментальность, в 2015 году или в 2016, в 2015, я еще жил в Симферополе, и я как бы с работы домой ездил на одной маршрутке, и как бы с водителем уже постоянно периодически разговаривались. Он, оказывается, уехал из Донецка, когда началась там вся эта история. И он жаловался, что он здесь, в Симферополе, зарабатывает в месяц столько же, сколько он в Донецке на маршруте зарабатывал в день. И все равно он поехал не на материк, не в Россию, а поехал в оккупированный Крым. И вот человек вроде же понимает головой, да, что вот он, что проиграли люди в Донецке, а все равно вот как-то у него на каком-то подсознательном это уровне. Це, мені здається, що ще є великі штампи. От чим європейці відрізняються в великій мірі від, в тому числі і українців багатьох, тому що у нас ми звикли завжди, і Росія це дуже часто нав'язувала, вирішувати якісь глобальні геополітичні проблеми. От у них зараз чоловік чувствував себе частю большого міра. Так, ми велика країна, ми от зараз кулак покажемо Америці. А американець там, чи британець, чи німець, він в першу чергу думає про те, яка в нього дорога до будинку його йде, чи як у нього там буде з опаленням, чи яка в нього зарплата буде, чи отримує він там надбавку 20-30 євро чи доларів, інакше він вийде на демонстрації, на страйки, як у них відбувається. А потім він вже починає думати, коли в нього є час і ці всі проблеми в нього вирішені, він починає думати про якісь там великі, подивиться новини, там подумає, оцінить і так далі. А тут же ж, коли теж спілкуєшся з деякими людьми, зате Путін Америку приструнить. Та яка вам різниця, якщо от конкретно правильний приклад, якщо ти можеш заробляти більше, але бути частиною, от, поїхав би в той же Харків, чи в Дніпро, чи кудись з Донецька, ти би ж на маршруті міг би заробляти, мабуть, би більші гроші, ну теж не менше. В будь-якому місті мільйонів. Абсолютно. Але ж ні, я поїду, тому що я хочу бути причасним от етикетому руському міру і жити в оці всі такі, перепрошую, свого роду шизофренії. А Росія, звичайно, вони це все нав'язує. Вони розповідають про те, які ми великі, як ми будуємо, як ми. Мені, знаєте, покійний дідусь завжди казав, що от велика держава, каже, я не розумію, ну от приїжджаєш ти на німецькій машині, на іншій. От велика держава. А ми вміли будувати ракети, а не побудували ні автомобілі, ні багато інших речей, якими зараз користується світ. І в результаті програли. То, мабуть, треба ж робити якісь висновки, але багато хто не хоче цього робити. Ну, еще немного о социологии. Определились украинцы с пятеркой первоочередных задач, которые должны, по их мнению, решить президент и его команда. В первой строчке прекращение войны. Этот вариант выбрали 74% опрошенных. Далее идут высокие зарплаты и пенсии, низкие тарифы на коммуналки, посадки топ-коррупционеров и снижение влияния олигархов на политику страны. Как вам именно вот такая иерархия пріоритетів? Ця ієрархія формується якраз дуже часто політиками, які приходять, зокрема, в ефіри і починають говорити, що для нас, що саме головне. Да? Найголовніше, що чекає суспільство. Чомусь вони вирішили, що суспільство це чекає найголовніше, вони цю ситуацію підігрівають, розкручують, і вже на підсвідомому рівні, коли люди чують з багатьох ЗМІ, вважають, що нам потрібен мир, все, воно вже тут, воно вже припинення вогню і так далі. Але ж при цьому є ще одна маніпулятивна штука, про яку дуже часто люблять забувати
зокрема там російські чи проросійські ЗМІ, які подають цю інформацію, тому що мир то потрібен, але ж кожен вкладає в це щось своє. Тому що хтось може сказати, ми можемо з Росією домовитися і піти на будь-які поступки, які вона захоче, а хтось скаже, ні, ми хочемо мир іншою ціною, не ціною таких компромісів, або 50 на 50. Ми не готові там іти, переступати там якісь, я не знаю, точки, за які не можна, тому що тут вже буде повністю порушення національних інтересів України. Є такі, хто каже, що мир тільки через перемогу. Тобто є для людей мир це, да, зрозуміло, але вони по-різному це бачать. Але ж намагаються зараз закласти, що оцей мирний контекст, як би там не було, припинення вогню, мир, ми після цього заживемо. Тобто я бачу, що це інформаційно, воно йде. Ну, цей інформаційний тренд, він йде. Трошки дистанціюватися від війни. Знаєте, не помічати десь цього, сказати, як добре, що ми побудували міст, Станиці Луганські, гуманітарні складові, оці аспекти, соціальні і так далі, і так далі. Воно зараз це інформаційно все більше розкручується, і як наслідок ми бачимо таке. Хоча, знову ж таки, що припинення вогню. Припинення вогню – це і може бути і заморозка конфлікту. Це не вирішення питання, наприклад. Ну, тобто, багато хто, віддаючи відповідь на запитання, він все-таки бачить тут по-своєму. Ну, так, як я вже сказав. Тому це все надзвичайно суб'єктивно. Але з іншого боку, те, що тренд такий інформаційно заданий, можна сказати, що от він спрацьовує, бо подивіться, якщо подивитись, більшість підтримує розведення військ. Тому що сказали, ну дивіться, це ж успішно, не стріляють. Добре. Хоча стріляють і продовжують. Стріляють, так. Да. Ну, але більшість підтримує це. Більшість каже, що давайте дамо президентові шанс домовитися, все-таки принести мир. Знову ж таки, маніпуляція. Чому? Кстати, Тому що... о шансе договориться. У нас остается 5 минут до конца эфира. Давайте попробуем спрогнозировать результаты нормандской встречи в нормандском формате. Удастся ли договориться? Или, может быть, эффективнее была бы встреча 1 на 1? Ні, 1 на 1, я думаю, цього не потрібно, але я не думаю, що буде щось доленосне від цієї зустрічі. Я думаю, що все одно, наприклад, от я просто моделюю ситуацію, Росія наполягає на особливому статусі для Донбасу в Конституції. І наполягає на тому, щоб цих людей було право вето на розвиток всієї країни, рух в зовнішньополітичному напрямку, в зовнішній і внутрішній політиці. Ну, більшість українського політикуму, там, якщо спілкуватися з ними, вони цей крок кардинально не підтримують. І навіть депутати від «Слуги народу» окремі кажуть, що ми за таке голосувати просто в парламенті не будемо. І тут виникає проблема, тому що про це сам говорив і президент, до речі, під час передвиборчої кампанії. Він і в програмі в нього написано, що за рахунок національних інтересів миру не буде. Так? Тільки за рахунок поступок з боку Росії. Тому тут не готові. Наприклад, не готові до того, щоб, мабуть, проводити вибори зараз за тієї ситуації, яка є, коли є обстріли і так далі. Але Росія на цьому наполягає, тому я думаю, що десь зупиняться на якійсь так на середині, що називається, навіть не на середині, а буде приблизна заява про те, що сторони поновили дискусію і, мабуть, буде ухвалене рішення про подальше розведення військ по всій лінії розмежування. Але чи зможе нав'язати Росія те, що вона завжди любить політичну частину? От вони ж хочуть нав'язати нам політичну частину мінських домовленостей. Чи ні? Оце подивимося. Я щиро сподіваюся, що ні. Що ми вистоїмо під цим тиском і будемо говорити спочатку про безпековий компонент. А зачем тогда так все активно эту встречу ждут? И даже вот сейчас, я так понимаю, и российская сторона уже тоже активизирует этот процесс. Если вы говорите, что это может закончиться каким-то общим заявлением, що сторони продовжать розмовляти. Ну, але я думаю, що, мабуть, хтось в українській владі все-таки плекає надії, що там можна ще про щось домовитись. Що такі є. І вони наближені до президента, ці люди, і кажуть про те, що ми сядемо за стіл, ми зможемо потихеньку якось цей конфлікт врегульовувати. От їм так здається, що вони це зможуть. Різні називають прізвища, говорять про пана Єрмака наближеного, говорять про деяких інших, але
Навіть не суть важливо в прізвищах, суть важливо в тому, яку думку вони доносять і яку політику вони намагаються разом з президентом формувати. А це на сьогоднішній день, мені здається, є неправильним. Я би дуже хотів, щоб президент України поїхав на цей саміт і запропонував ті умови, які влаштують Україну. Який би сказав, що ми переписуємо Мінськ так, як буде вигідно Україні. Спочатку безпековий компонент відведення військ, припинення вогню і миротворча місія. Для того, щоб забезпечити там нормальний перехід до політичного життя на цих регіонах. Я іншого шляху просто поки що не бачу без миротворчої місії, як це питання вирішувати. От я не бачу виходу для безпекової складової, як там забезпечити. До речі, про це говорить і міністр закордонних справ, що є дуже багато запитань, на які особисто навіть в нього поки що немає відповідей. Спасибо вам большое. Политический аналитик Александр Мусиенко был гостем нашей студии. А далее в эфире информационный выпуск «Заман на крымско-татарском» с Гульсум Халиловой. Я вернусь в эту студию уже через 20 минут. Оставайтесь с нами. Спасибо. После гибели Мухаммеда Герая I Крымское ханство лежало в руинах. Крымская знать, посчитав, что новый 19-летний хан Гази Герай I не сможет восстановить государство, приняли решение нарушить порядок престола наследия. Но кто, по их мнению, должен был возглавить ханство? Именно Мимиш-бей Ширинский тайно от Гази Герая, собрав всех беев и мурс, предложил им пересмотреть кандидатуру хана и обратил внимание на достойного, по его мнению, Герая, который вот уже 12 лет жил при Стамбульском дворе. Речь шла о принце Саадете Герае, который в свое время помог Селиму Явузу занять османский трон. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 30 ноября, в 16:35 по киевскому и в 17:35 по крымскому времени. На телеканале АТР. Саадет Герай I. Часть 1. Победа февральской буржуазно-демократической революции в начале 1917 года завершилась падением монархии и приходом к власти новых политических сил. Она была тем шансом, который дала история Российской империи и народам, которых она угнетала, в том числе крымско-татарскому. Сегодня наша политическая жизнь, оборвавшаяся 1,5 века тому назад, обретает поистине новое рождение. Этими историческими словами муфтий Крыма Номан Челебиджихан открыл первый Курултай крымско-татарского народа. В декабре 1917-го на Курултае была принята подлинно демократическая конституция. В ней говорилось о всеобщем избирательном праве, упразднении званий и сословных привилегий, о равноправии мужчин и женщин. Первый Курултай крымско-татарского народа. Вехи, события, личности. Смотрите в субботу и воскресенье, 30 ноября и 1 декабря, в 17:30 по Киеву и 18:30 по Крыму. В программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Erşege rağmen bir şeyge bakmadan kış biter bir gün ve gelir bahar, gürleşir bahçeler, filizler bostan. Erşege rağmen bir şeyge bakmadan.
Сачылған ұрлықтан гүл чечек ачар. Алыныр берекет азиз топырақтан. Әршеге рағмен, бір шеге бақмадан. Бадем, нар, ләлелер, гүзеллік сачар. Сүсленір, жанланыр, эп яшар ватан. Әршеге рағмен, бір шеге бақмадан. Селям алейкум. АТР телеканалының яйнында заман бүгін ноябрның 26-сы студияда сізлер үшін мен Гүлсум Халилова чалшы. Оларның сесі ол Қырым бірдемліге тешкілеті саяси мобюслерге дестек үшін яны лейха башлата. Саяси мобюслер үшін өзіні қорчыламақ имкені тек ішғалжылердің қанунсыз махкемелерінде пейда ола. Тек о вақыт оларға сөз ақы берілі. Сербеслікте есеоларының бірчі қақырабаз дост ве савдашлары бар. Фаллер первасыз олмағанларны саяси мобюслер ақында тариф етмеге чағыра. Бөлеліктен олар ақта да чоқ инсан өгрене біле. Бұл акцияға қошылған бірінші инсанлардан бірі Ресам Зарема Трасинова Уерне Саметов ақында тариф етті. Ол сөзде терроризм давасында қабатланған Бақчы Сарай группасының сымаларынан бірідір. Ишғалжылерінің аписханесіне Эрне Саметов екібінің еді сенесі тұшты. Аметовлар құрантасының Зарема ханым Қырымға қайтқанлары вақыт 30-шы сене евелсі таныш олды. Эрнес ве оның екі қардашы Зарема Трасиваның көзі өгінде осты. Уерне Саметовның тойында бұлынды ве баба алғанына шаат олды. Я не могу ни одного слова, даже капельку темного пятна какого-то у этого ребенка найти. Это уже взрослый мужчина, зрелый человек, который понимает всю ситуацию в мире, который не позволил бы себе никакого-нибудь действия против каких-то, зная законы, сам юрист, какое-нибудь действие позволить себе, чтобы нарушить что-то, маловероятно. Поэтому хочется верить, что справедливость восторжествует. Қырым бірдемліге тешкілетінің фуалері первасыз олмаған еркесіне видеороликлер чекіп юлламаға дәвет еті. Бөлеліктен ішғалжелер қараламаға істеген саяси мобюслерінің ісімлеріне фуалер айдынлата жақтыр. Ишғалжылерінің сөкінеті алтында мезарлықлар арамлана. Құрман районы Петровка көйінде мұсылман мезарлықларыны арамладылар. Анда белі олмағанлар башташларыны қырды. Ишғалжы полис инсанларының мұражатынен келіп шықты, фақат дава açmadı. Олар башташлар рузгардан еқылды деп айтты. Мұсылман мезарлықларының арамланғаны ilk сеферде гел. Язда оңғыт көйінде қадими мезарлықларыны қазып шықтылар. Ишғалжылер қаберлерінің археологик мақсатнен қазғанларына айтты. Фақат дефін етілгенлерінің кеміклерінің пошетлерге топлап чықара еділер. Құрылтай меркезе сечім комиссионның рейсі Заирс Медляның білдіргеніне көре вандаллар бұл әрекетінің мақсус япа ве адалетлі бір қарар чықарылмасыны беклемекнің манасы yok. Разрушаются не только надгробные памятники, но оскверняются и сами могилы, в том числе вот недавние события в Кировском районе. Что творилось до этого, было той политической партии, и в том числе та же самая партия помогала, как говорится, нести от ответственности. При покровительстве силовиков, силовых органов, правоохранных, правосудия, так званого. Все они в тандеме позволяли безнаказанно совершать акты вандализма на мусульманских кладбищах. Я очень сомневаюсь в том, что они будут найдены виновные.
Шарқи жебеде душман сөкүнет истеме, олар кене Минск аңлашмалары бойынша ясақ етілген майын атыжыларына қоллана. Кешкен геже Луганская вилеті, Крымская кою, Донецк вилеті, Луганская кою янында ерлішкен Украин позицияларына ешғаржы өргітлер 82-ші калибрлі селянин ұжум етті. Бұндан да ғайры Бахмутка районындаки Зайцево ве Троицке койлеріні руз душманлары бомбардуман етті. Украина президенті Владимир Зеленский Русия меслегдеші Владимир Путинен телефон бастасынен лаф етті. Украина президентінің пресс-меркезі білдіргеніне көре яны қапу Никопольве Бердянск кемелерінің қайтарылуыны музакир еттілер. Владимир Зеленский кемелерде бұлынған эпісі селя техника ве весиқаларының қайтарылмасы керек олғанына сеслендірді. Бұнен берабер президентлер газ суалера ве Русия, Украина, Европа бірлігі үш тарафлы музакирелері ақтада лаф етті. Норманд форматы көрішівінде атеш тоқтатылмасы ве Украина бүтінлігінің ғайрадан тікленілмесі суалеріні музакире етежеклер. Бақта президент Владимир Зеленский ачық субет деп адландырылған видеоролигінде білдірді. Телефонға чекілген 12 дақалы видеода президент соқақ бойы кетіп, кечкен автанын ең мұйым адиселер ақта тариф етті. Бұнен берабер Зеленский Франкистан, Алмания иттифақдаш девлетлерінің бұл көрішівні 9 декабрь күніне белгілегенini қайдетті. 9 грудня відбудеться ця зустріч, вона дуже важлива. Почнемо готуватися до цієї зустрічі. Чесно кажучи, готові, але треба ще трішки попрацювати. На жаль, втрачаємо наших героїв, втрачаємо наших кращих. Чим швидше ми зможемо проговорити про припинення вогню, тим менше пострадають наших людей. Менің азат етілуімнен хэппи-энд келмеді. Бойле сөзлерінен Европа парламентусында сабық саяси мобилс Олег Сенцов чықышта бұлынды. Оқ қатырлатты ке Кремльнің аписханелерінде да онларжы саяси мобилслер бұлына. Сөзді ДНР ве ЛНР аписханелерінде 200-ден зеде Украина аскера ве файлерні тұталар. Олар сырасында қадын ве балалар біле бар. Оларны ешкімсе атта халқара тешкілетлар зиярет етіп ұламай. Вазиетлер ақтада бір шей белі дегіл. Они сейчас, в этот момент, продолжают находиться там уже не первый год. Я буду про них говорить каждый раз, когда я буду возле микрофона. И каждый раз буду призывать всех вас про них не забывать. Их очень много, пожалуйста, помните про них и делайте то, что вы делали для меня. Бүгін Европа парламентусында Олег Сенцовны Сахаров адына мукафатнен тақдирлейджеклер тедбір ойледі олажақ. Режиссер ән баштан чықышта бұлынажақ. Малымылғаны кебі Сахаров адына мукафатны Европа парламентусы инсан ақларыны қорчалаған инсан ве тешкелетларға бағышлай. Олег Сенцов бұл мукафатқа да бір ел евелсі наил олды, amma о вақытлары о аписханеде еді. Мукафатны оның татасы алды. Сабық саяси мобилслерге Эф Артур Панов енді яны евіне ерлешті. Дегер 4 саяси мобилс ке олғаны кебі пайтақта евні оларға олигарх Виктор Пинчукның Украин фонды сатын алды. Артур Пановны яны евінде бізі мұхберлеріміз де зиярет еті, бұақта Виктория Козов тариф еді. Артур Панов евінде енді бірінші мұсафірлеріні қаршылай, ен баштан күчік экскурсия кечірем. Розказуйте, що це у вас тут? Ну, це спальня. Квартиру купили так, що тут і меблі були, і все. Але більшість речей, звісно, вже приходилося купувати окремо, бо дуже багато з того майна, яке було на той момент, коли я ще не потрапив у російський полон, воно було знищено. Яны дайреде Артур Панов енді бір ай яшай. Ишғал етілген Лугансктаки туған евіне ел шымдылы қапалы. Украина незарет етмеген территорияда ең якынлары ана бабасы қалды. Бірқач вақыттан сон оларны да янына алмаға планлаштыра. Айтқанына көре она бұ дайрені едіге етежеклеріне пек інанмайды. До останнього моменту, звісно, не вірилося в те, що вже я нарешті повноцінний киянин. Це те ж саме, що запитаєте мене, які б не були емоції, коли я тільки приїхав до України. Розумієте, це те ж саме насправді. Бо свідомість, вона відмовлялася це сприймати, цю інформацію, бо
Вже нарешті ти усвідомлюєш, що ти на свободі, що ти вже держава тобі допомагає. Сабық саяси мобиус тариф ете, аписханеде булынғаны вақыт чоқ оқу еді. Шымды рафларда ilmi edebiyat топлай. Книжки є різні, починаючи від правоохоронної діяльності, юриспруденції, правознавства. Китаплар арасында Библия да бар, оның бақшыш олғанын айта. У мене була своя стільникова Біблія в Росії, і я її там прочитав декілька разів. В таких місцях насправді повинно бути хоч щось позитивне, а Біблія, вона в життя кожної людини, вона і приносить саме це насправді. Бо те, що там написано, це є звичайні, людські істини. Артур Панов аписханеге 17 яшында екенде тушты. Русияде оны жасуслықта ве террористик акт азырлағанында қабатладылар. Бұдан үшін 8 ел апис жазасы үкіміні шығардылар. Панов 7 сентябрь күні Денишев черчевесінде азат етілді. 3 айлық сербестікте бір чоқ планлар құрды. Айтқанына көре біріншіден Пайтақтың Ичішлері академиясында тасил алмаға істей. Бұнен берабер о өзінің ватандашлық саяси әрекетіні тешкел етті. Эсас мақсат саяси репрессияларға ұғырған етник украинелерінің ақларына қорчаламақтыр. Ми повинні думати також і про них, аби захищати їхні права, бо ситуація, наприклад, з Марківим, вона є дуже таким яскравим прикладом того, що і в інших країнах, які навіть це не Росія, а вже інші європейські країни, інші в значній степені порушуються права українців. Другий момент тим, що ми займаємося захистом прав не тільки етнічних українців і громадян України, а і представників інших країн, які потрапили на своїй батьківщині під політичні репресії. Артур Пановдан ғайра Пайтақта дайрелеріні Кремльнің да 4 саяси мабысыне берділер. Олар ішғал етілген территорияларының сакенлері. Бұл Владимир Балух, Олег Сенцов, Александр Кольченков и Олег Сезонович. Бұнен берабер еві чун сертификатларына әсірліктен қайтқан да 24 деңізжеге де бағышладылар. Виктория Козып, Олег Керимов, Заман, АТР. Бушымдалек сонки хаперімізді АТР телеканалының YouTube сайфесіне абоне олынасанда абонежелерінің мирдары юзбенден зәйдеолса Роскомнадзор бізлеріні блокаға алып оламайдық. АТР телеканалының яйнаны есе информацион бүгін программасы девам ете сериетіңіз көршкенше. После гибели Мухаммеда Герая I Крымское ханство лежало в руинах. Крымская знать, посчитав, что новый 19-летний хан Гази Герай I не сможет восстановить государство, приняли решение нарушить порядок престола наследия. Но кто, по их мнению, должен был возглавить ханство? Именно Мимиш бей Ширинский тайно от Гази Герая, собрав всех беев и мурс, предложил им пересмотреть кандидатуру хана и обратил внимание на достойного, по его мнению, Герая, который вот уже 12 лет жил при Стамбульском дворе. Речь шла о принце Саадете Герае, который в свое время помог Селиму Явузу занять османский трон. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 30 ноября, в 16:35 по киевскому и в 17:35 по крымскому времени. На телеканале АТР. Саадет Герай I. Часть 1. Halkımızın belli namlı koreografı ve oyuncusu meşhur nazik Dülber oyunlarından tım oyunu sanalaştırdı. Birinci olarak koreografiya bilim yurtunda tahsil algan oyunculardan Enver Aliyev. Победа февральской буржуазно-демократической революции в начале 1917 года завершилась падением монархии и приходом к власти новых политических сил.
Она была тем шансом, который дала история Российской империи и народам, которых она угнетала, в том числе крымско-татарскому. Сегодня наша политическая жизнь, оборвавшаяся 1,5 века тому назад, обретает поистине новое рождение. Этими историческими словами муфтий Крыма Номан Челебиджихан открыл первый Курултай крымско-татарского народа. В декабре 1917-го на Курултае была принята подлинно демократическая конституция. В ней говорилось о всеобщем избирательном праве, упразднении званий и сословных привилегий, о равноправии мужчин и женщин. Первый Курултай крымско-татарского народа. Вехи, события, личности. Смотрите в субботу и воскресенье, 30 ноября и 1 декабря в 17:30 по Киеву и 18:30 по Крыму в программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Пророк Мухаммед, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Каждая умра после предыдущей служит искуплением совершенных между ними грехов. Что может быть прекраснее того, чтобы совершить путешествие к двум святыням ислама в Мекке и Медине, ощутить спокойствие и умиротворение на земле, по которой когда-то ступал наш любимый пророк? Да благословит его Аллах и приветствует. Ведь умра является искуплением от грехов и средством от бедности. А по мнению некоторых ученых, она является даже ваджибом. В священный месяц Рамадан умра по награде приравнивается к хаджу. И не забудьте про награду в мечети пророка. Да благословит его Аллах и приветствует. Откройте свой путь к Каббе вместе с Кабайоло. Мы продолжаем наш утренний информационный марафон на АТР. И гость в нашей студии, член Меджлиса Искандер Бареев. Доброе утро. Доброе утро. Это не навсегда. Мы обязательно вернем Крым. Так президент Владимир Зеленский прокомментировал открытие отремонтированных КПВВ «Чонгар» и «Каланчак» на админгранице с временно оккупированным Крымом. Давайте послушаем. Два КПВВ відкрили Чонгар і Каланчак. Ми розуміємо, що це не на все життя, тому що ми обов'язково повернемо Крим і всі наші території, але теж пишаємось тим, що ми пообіцяли і це зробили за декілька місяців. Найголовніше, що наші люди, наші громадяни, які червоне світло, стоїмо. Найголовніше, що наші громадяни, які бачать нашу Україну, нашу територію, яку ми зараз контролюємо, які перетинають КПВВ, щоб вони бачили, що тут інша Україна. Дійсно крута, цивільна, нова, що все ремонтується, все будується. Ну вот губернатор Херсонской области Юрий Гусев обещал Владимиру Зеленскому открыть эти КПВВ, отремонтированные, отреставрированные к своему дню рождения, 15 ноября. Обещание выполнил, приглашал Зеленского, Владимир Александрович обещал приехать, но не приехал. Но вопрос, конечно же, не в этом, а в том, что уже представители власти, большинства парламентского, в частности Ирина Верещук, «Слуги народа», говорит, что новая власть уже сделала больше для Крыма, для крымских татар, чем предыдущая. Как вам такие заявления? Ну, дело в том, что относительно КПВВ, то я могу поддержать Верещук в этом случае, потому что на самом деле относительно КПВВ мы неоднократно говорили, что нужно приводить в порядок, потому что первое впечатление об Украине, как развивается Украина,
как раз таки у наших соотечественников, которые едут в Украину на материковую часть Украины, конечно же, начинается с КПВВ. Это элементарные туалеты, это элементарная дорога, это элементарные условия. Но, конечно же, я слышу следующие заявления о том, что там необходимо музеи деоккупации строить, там ЦНАП и так далее. Я противник этого. Объясню почему. Ну, ЦНАПы там собираются, потому что, да, вот под ЦНАПом как раз-таки это не, скажем, не целесообразно, потому что, во-первых, с одной стороны, ЦНАПы должны быть в населенных пунктах. Это центры административных услуг. И потому что в ЦНАПах должны работать высококвалифицированные специалисты. И если мы говорим о ЦНАПах непосредственно на КПВВ, то речь идет о том, что либо должны вахтовым методом там работать люди, специалисты, то, соответственно, нужно строить и гостиницы, чтобы они там проживали, либо нужно, чтобы постоянно этих людей довозили до КПВВ. Но в среднем расстояние 40-50 километров от ближайшего населенного пункта до КПВВ. Поэтому в данном случае я считаю, что сам процесс открытия КПВВ, и мы знаем, что в Каланчике был открыт КПВВ, в Херсоне сейчас, ЦНАП, в Херсоне достаточно хороший ЦНАП и так далее. Мы в Новоалексеевке инициировали, там хоть сейчас удаленное место, в принципе, создали, но можно было бы расширить. И самое главное, чтобы была хорошая логистика, чтобы люди от КПВВ могли нормально, цивилизованно сесть в цивилизованный автобус, доехать до первичного населенного пункта и получить непосредственно административную услугу. Потому что КПВВ, они все равно под надзором у оккупантов, и те люди, которые посещают ЦНАПы на КПВВ, их очень легко зафиксировать. Поэтому я считаю, что КПВВ необходимо приводить в порядок. Первые впечатления должны быть у людей достаточно позитивные, и, соответственно, чтобы видно было, что все-таки государство есть украинское. Хорошо, мы начали загибать пальцы, да. Это вот один. Первый палец, да. Но при всем том, про КПВВ скажу, что объективности ради, предыдущая власть неоднократно об этом говорила, и закладывались, если помните, 104 миллиона. Они не были освоены, но здесь мы видим совершенно другую ситуацию. Что касается крымских татар, то здесь ситуация, скажем так, я скажу, что я пока не вижу никакого позитива, я не вижу никакой позитивной динамики, потому что если предыдущая власть хоть публично заявляла о том, что нужно решать, если предыдущая власть хоть и создавала так называемую рабочую группу при Конституционной комиссии для того, чтобы внести изменения в Конституцию Украины относительно Крыма, относительно крымско-татарского народа, то эта власть, конечно, только заявляет о том, что необходимо рассматривать. Хотя, не знаю, посмотрим до конца года, потому что, если помните, то президент Украины, уже действующий президент, он распустил Конституционную комиссию, создал комиссию реформ, точно сейчас формулировку, Конституционную комиссию по реформам, и дал задачу этой комиссии создать, скажем, внести предложение и разработать стратегию по деоккупации Крыма и Донбасса до конца этого года. Честно говоря, я сомневаюсь, что это получится, потому что уже сентябрь на носу, стратегия не пишется за месяц или за неделю. И кроме того, когда речь идет о ряде законопроектов, то, соответственно, мы пока еще не видим каких-либо явных продвижений в этом вопросе. С другой стороны, я хочу еще раз напомнить, что мы готовы, в частности, я могу говорить о Крымско-татарском ресурсном центре, в принципе, и Меджлис в своем заявлении еще раз подчеркивал о том, что мы готовы к диалогу, мы готовы к работе для того, чтобы, скажем, предоставить специалистов с нашей стороны по вопросам деоккупации Крыма и разрешения вопросов. К этой теме продолжим разговор, но сейчас прервемся на ЧП, которое произошло в Крыму, точнее, в акт вандализма в селе Петровка Красногвардейского района неизвестные разграбили надгробие на мусульманском кладбище. Так называемые правоохранители, оккупационные силовики, тем временем заявили, что во всем виноваты вовсе не вандалы, а сильный ветер. Вот подробнее об этой истории поговорим с главой Центральной избирательной комиссии Курултая Заиром Смедлёем, с нами на связи. Доброе утро, Заир ага. Салам алейкум, доброе утро.
Алейкум салям. Ветер, вот мы видели сейчас фотографии, изображение того, что там произошло. Ветер в состоянии такое сделать с надгробиями? Только тот ветер, который вот в этих пустых головах гуляет, только он в состоянии. И вот та безнаказанность, которая, скажем так, до сих пор, ну, наверное, просто поощряется местными властями. Да? Вот были вандализм в период, когда, скажем, здесь была украинская власть. И я сейчас скажу, что эти акты вандализма не прекратились и по сей день. И такой дурной пример дают те же самые силовики, когда врываются в мечеть и выламывают двери. Вот за 5 лет, например, совершено 19 фактов там мне известных. Это краж, поджогов, разрушений мечети. Причем 2 из них снесены. Это действующая мечеть в селе Мирном и строящаяся в массиве Стрелковая. Когда разрушены мемориальные знаки, да, на Чатырдаке в селе Мамашай в этом году, накануне Дня Победы, в Каизе мемориальный знак памяти жертв депортации. То, что вот кладбище, например, не было наказано и не были найдены те, кто совершал вандализм в Багерово в первый раз, через некоторое время этот вандализм повторился. Если в первый раз были разукрашены могилы, потом были разбиты надгробные эти плиты. И то же самое, это, я могу сказать, что это государственная политика, когда там кости какого-то животного, которые обнаружили возле Зуи, охраняются, памятники и все остальное, да, во время этой строительства трассы Ставрида. А в то же время, когда там попадаются захоронения, в том числе мусульманские, они не охраняются, эти кости непонятно куда исчезают. Так было и в старом городе, в Симферополе, так было при строительстве газопровода в Бахчисарае, также произошло и в селе Унгут Кировского района, когда человеческие кости с мусульманских могил были вывезены, собраны в какие-то коробки, в ящики, в пакеты. Ну, то есть вот такое вот отношение, когда оно идет на государственном уровне, ожидать того, что изменится отношение где-то на местном, не приходится. Точно так же, как и по сей день не наказан ни один из тех вандалов, которые вот эти акты вандализма совершал. Ну, по большому счету, ведь несложно найти, да, людей, которые это сделали. Ну и, по крайней мере, за те все случаи, которые вы вспоминали на протяжении 5 лет, хотя бы кого-то найти возможно же. Почему не находят, как вы думаете? Находили, причем находили и сами, находили и силовики, говорили о том, что будут наказаны, там, как в случае в Багерово, что это, оказывается, были несовершеннолетние дети. Я понимаю, что этих детей как раз-таки взрослые дяди наускивали. Ну, иногда эти акты вандализма преследуют за собой другие цели. Да? Там то же самое Мирное. Не раз там эта мечеть поджигалась, а потом была снесена, потому что там коммерческие интересы. Там сегодня на место этой мечети построили уже огромные эти жилые комплексы, жилые на роще. Понятно. Спасибо вам большое, что были на связи. Заир Смеляк, глава ЦИК Курултая, был с нами на связи, и говорили мы об актах вандализма. Я как раз хотел сказать, вот я думаю, телезрители видели четко, да, о том, что особенно надгробный камень, который разрушен из черного мрамора, то если бы это был бы ветер, то на стыке он бы завалился бы. А мы видим, что явно на стыке очень плотно стоит кусочек треугольной формы, а остальные части этого памятника развалены. Это говорит о том, что это действительно это физическое воздействие, именно целенаправленное. Другой вопрос, что я полностью согласен с Заирага в том плане, что
могут быть какие-то группы, какие-то там подростки, которые могут совершать подобные акции. Но то, что бездействует оккупационная власть на такие действия, и это уже не первый случай, и при всем по территории всего Крыма, это говорит о целенаправленной политике, потому что именно таким образом происходит, скажем, вбивание клинья между людьми, проживающими в Крыму, таким образом происходит способствование ненависти к, там, допустим, к мусульманам, к ненависти к представителям коренного народа. И вот таким образом происходит вбивание клиньев между людьми. И поэтому как раз-таки это, на мой взгляд, целенаправленная политика. И я буду утверждать это до тех пор, пока оккупационная власть не расследует эти дела и не привлечет к ответственности этих преступников. Не отстанут оккупанты никак и от Ханского дворца. Бахчисарай ему грозит очередная разрушительная реставрация. Оккупанты объявили тендер, еще один. Начальная цена контракта составляет почти 316 миллионов рублей. Отреставрировать до неузнаваемости на этот раз планируют 8 объектов. Это гробницы Северной Дюрбе и Южной Дюрбе, Графский корпус, Ханскую кухню, Конюшенный корпус, Библиотечный корпус и Соколиную башню. Почему они вот никак не оставят в покое национальное достояние крымских татар и не сохраняют его аутентичность, как вы думаете? Ну, в первую очередь я хочу обратить внимание телезрителей к тому, что вообще Ханский дворец – это, ну, наверное, единственный символ крымско-татарской государственности, и который сохранился по сегодняшний день. Этот дворец пытались уничтожить еще во времена царской России. И благодаря тому, что Ханский дворец воспет известным русским поэтом, поэтому все-таки он сохранился. Другой вопрос, что мы видим явную подмену всех этих процессов. Реставрация Ханского дворца проводилась несколько раз, и в свое время царской России, когда полностью трафаретами закрыли полностью все, испортили всю ту роспись, которая была по факту. А далее была реставрация в советские времена, но и в украинские времена. Конечно же, здесь в первую очередь, на первый взгляд, можно воспринять, ну вот, мол, россияне там хотят сделать что-то полезное, хорошее, там хотят отреставрировать музей крымско-татарский. С другой стороны, как могут они проводить какие-либо реставрационные действия без согласования с крымско-татарским народом, то есть с его представительным органом. Поэтому если Руслан даже... Руслан Бальбек — это самозванец на самом деле, потому что он не является, да, может быть, он и депутат Государственной Думы, но он не является представителем крымско-татарского народа, потому что он не является представителем представительного органа. И в соответствии с международным правом, в соответствии с Декларацией о правах коренных народов, в первую очередь полезные ископаемые, биологические, минеральные ресурсы, памятники, культуры и так далее, они должны быть в первую очередь согласованы именно с представительным органом. Поскольку такого согласования нет, то мы можем сегодня однозначно рассматривать, что это целенаправленная политика на уничтожение культурного наследия крымско-татарского народа. Это во-первых. Во-вторых, мы видели, что когда так называемая реставрация проводилась в части объектов Ханского комплекса, то действительно проводилась подмена аутентичных материалов на те современные материалы, которые, соответственно, не соответствуют, скажем, именно не несут ту ценность. И, конечно же, вот последующие такие действия, они приведут к полному уничтожению крымско-татарского, скажем, системы строительства, подхода, да, вот, самого наследия. И однозначно они еще со своей стороны набираются наглости, когда пишут о том, что Ханский дворец строили там пленные, там строили архитекторы там итальянские, там привезенные там с других стран, но речь идет о том, что
крымские татары, как народ, они у них есть свое наследие, у них был или существует свой принцип архитектурный, и поэтому он неповторим, он единственный, и то, что даже ЮНЕСКО отреагировала на данные процессы, это тот сигнал, на который должна реагировать Российская Федерация. Но мы же видим, что Российская Федерация не выполняет и резолюции Генеральной Ассамблеи ООН, не выполняет решения Комитета Министров Совета Европы, не выполняет решения Международного суда. Поэтому это все продолжающиеся процессы, когда нам нужно информировать международную общественность и продолжать санкционную политику против России, как оккупанта. Мы начали загибать пальцы, вот на втором остановились, да, вы сказали, создается комиссия при президенте, которая будет заниматься вот изучением вопроса разработкой деоккупации, написанием этой стратегии, а вопрос об изменении статуса полуострова, он уже пропал из повестки? Вот речь идет о том, что она не создается, она была создана, и ее, по идее, возглавил Рябошапка, когда он был еще заместителем офиса президента, если помните, а потом он был назначен в прокуратуру. Другой вопрос, насколько эта комиссия собирается или работает, я об этом не знаю. Насколько, какая динамика и что они могут предложить, я пока тоже не знаю. Поэтому, возможно, я думаю, что данные поручения были перенесены на представительство президента Автономной Республики Крым, но я пока не владею информацией, что вообще наработано в этом плане. Поэтому, конечно же, эти вопросы остаются открытыми, и нам, как общественности, тем более представителям крымско-татарского народа, нужно системно напоминать об этом и говорить, что уже, считайте, 6-й год оккупации Крыма, но, к сожалению, и даже из интервью президента Зеленского мы услышали, что нет понимания в том, что ключом деоккупации все-таки Крыма является коренной народ. И без коренного народа Украине Крым не вернуть. И буквально вот вчера мы тоже с рядом экспертов сидели, общались в нашем офисе, и мы действительно говорили о том, что Украина должна все делать в том направлении, чтобы как можно больше придать субъектности коренному крымско-татарскому народу, и, соответственно, через это иметь все полномочия и все права на Крым и на его деоккупацию и восстановление целостности Украины. А с постоянным представительством президента в Крыму вы не коммуницируете? Ну, с постоянным президентом дело в том, что была создана экспертная группа по разработке стратегии, экспертный совет при представительстве президента Автономной Республики Крым. Ну, у нас было одно собрание, оно такое было больше как организационное, мы встретились, обсудили, но пока дальнейших действий не вижу, дальнейших инициатив пока не вижу. Но, может быть, это связано с укомплектацией представительства президента, я не знаю, потому что там были новые назначения и так далее. Там уже есть замы, но при всем том должна быть инициатива со стороны представительства президента для того, чтобы мы дальше могли работать в этом направлении. Мне кажется, что, по крайней мере, с Тамилой Ташевой, заместителем, постоянным представителем, вы же не будете сложно искать сложных путей для взаимодействия? Дело в том, что я и Дашу Свиридову достаточно хорошо знаю, и Кореневича знаю, и Ташеву Тамилу. Другой вопрос, я не знаю, у них есть свои внутренние процессы в самом представительстве, но пока я не вижу инициативы для дальнейшей нашей встречи и обсуждения этих вопросов. Поэтому я думаю, что если, возможно, у них там есть какой-то свой график и так далее, но со своей стороны, пока я являюсь членом экспертной рады, то я со своей стороны, конечно же, в ближайшее время опять же буду инициировать, чтобы мы все-таки собрались, чтобы мы все-таки приступили к практической работе, а не просто там продемонстрировали свое участие в той или иной конференции или там, допустим, участие в каких-либо мероприятиях. А нужно системно проводить работу для того, чтобы
было видно, что идет работа, и, соответственно, появляются законопроекты, которые в дальнейшем президент будет подавать именно как президент Украины, подавать в Верховную Раду для дальнейшего их принятия. Хорошо, комиссия, вы не знаете, там работает, не работает. Представительство еще как бы формируется, да? В какие двери еще стучать, к кому обращаться? Но дело в том, что однозначно мы должны, опять же, если говорить как Меджлис, мы должны системно напоминать о том, что мы есть представительный орган крымско-татарского народа, что мы есть официальный орган, который подтвержден постановлением Верховной Рады Украины, и, соответственно, мы должны об этом заявлять непосредственно как первому лицу страны, так и во все международные организации. И я допускаю тот вариант, что новая власть еще не проработала, после даже выборов парламентских, еще даже полгода, но это не оправдывает их, потому что нам учиться некогда, нам нужно работать. И тем более страна находится в стадии войны. И поэтому со своей стороны мы будем очередной раз заявлять. Вот Меджлис крымско-татарского народа совсем недавно принял заявление, где четко обозначил, во-первых, все вопросы, что полезные ископаемые, биологические ресурсы, минеральные ресурсы, добыча их, использование каким-либо государством должен согласоваться с представительным органом. И даже если мы возьмем ситуацию с Азовским морем и ситуацию с квотами вылова рыбы, то это биологический ресурс, и там нет субъекта, нет Меджлиса крымско-татарского народа. Когда мы говорим о дальнейших принятиях и в заявлении в том числе говорится о том, что необходимо восстановить работу по законопроектам. Хотя в заявлении перечислено всего 3 законопроекта, а их должно быть больше, но хотя бы нужно начать с них и, соответственно, дальше продолжать работу. В Крыму появилась новая инициатива, называется «Стань их голосом». Это инициатива в поддержку крымских политзаключенных. Ее запустили активисты Крымской солидарности. И каждый желающий сможет записать свое видеообращение. В первой, так скажем, серии известная крымская художница, крымско-татарская художница Зарема Тарасинова рассказывает о политузнике Эрнесе Аметове. Подробнее об этой инициативе мы поговорим с правозащитницей Лутфией Зудиевой. Доброе утро. Доброе утро, Роман. Ассаляму алейкум, Ангербей. Лутфия Ханум, расскажите поподробнее, что за инициатива, как это можно сделать, куда видео отправлять в конце концов, кому его посвящать, в каком формате оно должно быть? Если говорить об истории появления этой инициативы, то несколько дней назад однокурсница Мемета Белялова Татьяна Староженко опубликовала небольшой пост об этом человеке и рассказала о том, что знает его еще со времен университета и шокирована тем, по какой статье этот человек арестован. И призвала славян в Крыму, людей, которые не являются представителями крымско-татарской национальности, поддерживать этих ребят и не реагировать на подобную ложь. И тогда мы поняли, что, наверное, у каждого человека есть такие люди, такие друзья, соседи, коллеги, которые жили бок о бок с этими людьми и могут рассказать о них больше. И появилась идея с вот такой инициативой. Присылать люди могут видео на страницу Крымской солидарности, либо публиковать просто в своих аккаунтах, используя хэштег «Стань их голосом». Неважно, в каком качестве это видео, на какое средство техническое оно записано, это может быть телефон, и камера, и фотоаппарат. На самом деле важно то, что скажут эти люди, потому что мы сегодня столкнулись с такой достаточно серьезной пропагандой против крымских татар, против украинцев, против активистов в Крыму. И вот такие человеческие истории — это самое лучшее лекарство от пропаганды для того, чтобы люди понимали, кто на самом деле сегодня сидит в тюрьмах. Зарема Тарасинова уже рассказала историю про Эрнесе Аметове, а есть еще какие-то уже серии?
Да, уже есть обращения людей. Вчера вот поступали, есть, например, обращение от соседей из второй симферопольской группы. Они хотят записать такое видео. Я думаю, что в ближайшие дни будут публиковаться следующие обращения от других людей. И это очень здорово, что эта инициатива, этот цикл начался с обращения Зарема Ханум, потому что это достаточно известный человек в крымско-татарской среде. И, как выяснилось, она хорошо знала Эрнеса Аметова, поэтому я думаю, что чем больше таких людей будет подключаться к инициативе, тем продуктивнее будет ее работа, и тем больше будет распространяться информация о политзаключенных. И присоединиться к этой инициативе могут не только в Крыму, на самом деле ее могут поддержать и в Киеве, и в Стамбуле, и в других странах мира, потому что косвенно многих политзаключенных знают те люди, которые контактировали с ними виртуально. Например, гражданские журналисты Нариман, Римзи, Осман работали с очень многими людьми. Точно так же, как Сервер Мустафаев неоднократно бывал в Киеве, и многие люди его знают. Поэтому мы ждем видеообращений от всех, кто так или иначе готов присоединиться к этой кампании и рассказать про политзаключенных. Спасибо вам большое. Лутфия Зудиева, правозащитница и координатор Крымской солидарности, была с нами на связи. Хорошая ведь инициатива, да? Это замечательная инициатива. Она в первую очередь мне напомнила инициативу Stand Up for Human Rights. Это когда к 70-летию принятия Всеобщей декларации прав человека снимались ролики, зачитывались статьи Всеобщей декларации прав человека. И это все накапливалось и непосредственно размещалось на ресурсах ООН. В данном случае я все-таки хотел бы обратиться ко всем соотечественникам, кто сегодня смотрит данную передачу. Подключайтесь к этой акции, и не обязательно быть даже знакомым с семьей этих политзаключенных, можно наладить контакты и выяснить о том или ином политзаключенном. Это, во-первых, вы проявите свою поддержку семьей, когда вы будете интересоваться, и семье будет, во всяком случае, очень приятно. Во-вторых, своей позицией, и буквально, если вы скажете там минуту или две, а может быть и 30 секунд, хотя бы даже в поддержку, это тоже будет очень важно для самих политзаключенных, потому что все равно информация до них доходит, и они будут видеть, что их поддерживают люди. Ну и в-третьих, важность этой акции заключается в том, что вот особенно дело по Хизбут Тахрир, это достаточно сложное дело, когда просто людей обвиняют в терроризме. И кроме того, в исламском терроризме. И таким образом пытаются запугивать, и я сам бы являлся свидетелем, как профессионально Российская Федерация даже ведет в этом плане пропаганду непосредственно на заседаниях ОБСЕ, создавая такой вот пул такой негативной информации по Хизбут Тахриру. И поэтому в данном случае, чем больше людей проявляет инициативу и поддержит людей, таким образом мы снимаем тот информационный пул негативный со стороны Российской Федерации, и с другой стороны мы даем надежду для, скажем, политиков о том, что они могут выступить в поддержку не террористов, а на самом деле порядочных людей, которые находятся в застенках ФСБ. Ну ведь и такая поддержка, такая медийность, она как бы поднимает шансы этих людей, конечно, в том числе и на обмен, да, о котором одно время недавно говорили. Так, кстати, вот он совершится, будут менять крымских татар, освобождать точнее, и как-то все затихло. Дело в том, что мы со своей стороны, как Крымско-Татарский ресурсный центр, мы подготовили список из 87 политических заключенных, которые непосредственно находятся на данный момент в застенках ФСБ либо в СИЗО, либо в колониях, либо на территории Крыма, либо уже на территории Российской Федерации, о том, чтобы напомнить, и мы данное письмо, обращение направили на президента Украины и на уполномоченного Верховной Рады, потому что непосредственно две эти структуры участвуют в процессах переговоров по обмену. Что касается информационности, я с вами полностью согласен, потому что вспомните ситуацию с обменом моряков. Да? Мы же понимаем, что Россия пыталась со своей стороны обыграть ситуацию, потому что она в любом случае должна была освободить моряков. Но при всем том, она пыталась обменять на тех людей, которые интересны самой России, находящихся в Украине. С другой стороны, она избавилась от, скажем, уже токсичных для России людей, таких как Сенцов, Кольченко. И поэтому вот эту токсичность мы должны все вместе создать для Российской Федерации относительно вот этих 87 политических заключенных, которые непосредственно находятся в СИЗО и в колониях.
Мы разные. Это слова Олега Сенцова. Он выступил в Европарламенте, где ему сегодня должны вручать премию Сахарова. Я предлагаю послушать, о чем говорил бывший политузник. В душе я украинец и боролся за свою страну на воле, на Майдане, в Крыму и в тюрьме. Ваш коллега мистер МакАлистер не зря говорился украинский, русский, потому что до событий 2014 года многие не видели разницу в этом. После событий 2014 года, после Майдана, оккупации Крыма, начала войны на Донбассе, вторжения российских войск, многие поняли, что есть разница между двумя странами, а разница между двумя этими народами. И мы сами внутри Украины ощутили эту разницу, что мы другие, совершенно другие. Ну, Украина не Россия, это еще, по-моему, Леонид Кучма писал об этом, да. Мясорубка правосудия для оккупантов. Под таким названием сегодня под российским посольством пройдет 41-я акция по счету. Акция «Где Эрвин?». И начиная с 2016 года ее проводит организация «Крымсос». И подробнее о сегодняшней поговорим с заместителем координатора организации «Крымсос» Денисом Савченко. Денис, доброе утро. Здравствуйте. Расскажите, что сегодня планируется под российским посольством? Ну, в очередной раз выйдем, напомним людям о том, что происходит на территории Крыма после начала оккупации, о том, что есть зафиксированы 43 факта насильственных исчезновений. Информации о 15 исчезнувших людях до сих пор нет. И на этой акции, например, поговорим о том, что в ноябре 2014 года был в первый раз похищен Александр Костенко, который потом был похищен повторно уже в 2015 году, в феврале, который был поддан пыткам и в итоге осужден за то, что он якобы бросал камень в сотрудника Беркута во время событий Майдана. И, ну, конечно же, эта акция, она больше посвящена тому, что насильственные исчезновения, политически мотивированные преследования и другие виды нарушений прав человека, это все является вот инструментарием репрессивной власти, оккупационной власти Российской Федерации, которую они используют на территории Крыма и на территории Российской Федерации, на других подконтрольных территориях для того, чтобы установить эту, ограничить любое инакомыслие и поддержать оккупацию, с которой многие не согласны. Что будет сегодня? Можете рассказать поподробнее? Будет небольшой перформанс, который будет показывать то, что само правосудие на территории Крыма и правосудие на территории Российской Федерации является очень избирательным, когда речь идет о преследовании инакомыслящих, о преследовании активистов, то все происходит очень жестко и очень быстро, и люди фактически превращаются для вот этой машины репрессивной в папки с уголовными делами, которые штампуются просто как на конвейере. А когда речь идет о, например, привлечении к ответственности людей, которые пытают этих активистов, которые нарушают сами процессуальное законодательство уголовное, которые отказываются расследовать факты нарушений прав человека, которые совершают другие преступления, которые одобрены Кремлем фактически, то они проходят сквозь эту мясорубку абсолютно нетронутыми и продолжают заниматься вот этими противоправными делами. Спасибо вам большое, Денис, за то, что так подробно рассказали о том, что будет происходить сегодня под российским посольством. И всегда на этих акциях, уже до 41-й по счету, красной нитью идет история про Эрвина Ибрагимова, члена исполкома Всемирного конгресса крымских татар, который был похищен российскими силовиками, по крайней мере, людьми в форме российских полицейских дорожных, и до сих пор о нем ничего не известно. Не стоит терять надежды, как вы думаете, что мы сможем Однозначно не стоит терять надежды. И с другой
другой стороны, вот акции публичные, они необходимы, потому что таким образом мы постоянно напоминаем и оккупанту, и международному сообществу, и нашим гражданам Украины о том, что Крым оккупирован, и что на территории Крыма продолжается нарушение прав человека. Для того, чтобы, во всяком случае, остановить новые исчезновения насильственные, остановить действия оккупационных властей. Кстати, я считаю, что акции, конечно, должны быть, и действительно Крымсоюз проводит системно подобную акцию, но, к примеру, вот многие политики, которые приезжают, правозащитники, они говорят, что мы бы хотели бы видеть в Киеве, в столице Украины, и не только в Киеве, чтобы было видно, что Крым оккупирован, что война, что эта страна воюет. Ну, может, и прав тогда, на самом деле, да, вот такие акции говорит, и кампании, они должны быть... Россия для европейцев, да, потому что им-то, наверное, это, может быть, и непонятно до сих пор, эта разница. Ну, дело в том, что на самом деле обычному европейцу, порой, если мы пройдем сейчас по улицам в Украине и начнем расспрашивать, не каждый даже может назвать и вообще, что вообще происходит в Украине, или если мы попросим назвать политзаключенных, не каждый может назвать. И само понимание или хотя бы какое-то количество, приближенное к тому, которое есть. И поэтому акции должны быть, конечно, системные, акции должны, вообще в столице Украины должно быть видно, что эта страна воюет, что у этой страны оккупированные территории. И поэтому очень важно, чтобы публичные акции были. С другой стороны, наряду вот с публичными акциями должна быть системная, четкая процессуальная работа и работа с международными организациями, с такими как конвенционные органы ООН, договорные органы международных организаций, для того, чтобы эти документы поступали до соответствующих компетентных органов и компетентных людей, которые непосредственно потом реагируют на все эти процессы. А все это бесследно не проходит, потому что вот то, что продолжает, вот и совсем недавно, опять же, Третий комитет ООН принял резолюцию, соответственно, есть большие надежды, когда Третий комитет принимает, что Генеральная ассамблея ООН уже в декабре месяце примет очередную резолюцию о нарушении прав человека в оккупированном Крыму, и это очередной посыл для Российской Федерации и для международного сообщества, что Российская Федерация является агрессором, оккупантом и продолжает нарушать международное право. Благодарю вас за то, что пришли к нам в студию. Член Меджлиса, руководитель Крымско-татарского ресурсного центра Искандер Бариев был гостем нашей студии. А информационное утро на АТР подошло к концу. Через несколько минут в нашем эфире выпуск «Заман» на крымско-татарском с Гульсум Халиловой. Прямые эфиры продолжатся с 14. В этой студии для вас будет работать Инга Левченко. С 18 эстафету подхватит Ирина Сидбулаева. И традиционно по вторникам в 20:00 по Киеву Прайм Даниленко. Спасибо, что доверяете. Спасибо. После гибели Мухаммеда Герая I Крымское ханство лежало в руинах. Крымская знать, посчитав, что новый 19-летний хан Гази Герай I не сможет восстановить государство, приняли решение нарушить порядок престола наследия. Но кто, по их мнению, должен был возглавить ханство? Именно Мемиш-бей Ширинский тайно от Гази Герая, собрав всех беев и мурс, предложил им пересмотреть кандидатуру хана и обратил внимание на достойного, по его мнению, Герая, который вот уже 12 лет жил при Стамбульском дворе. Речь шла о принце Саадете Герае, который в свое время помог Селиму Явузу занять османский трон. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 30 ноября, в 16:35 по киевскому и в 17:35 по крымскому времени. На телеканале АТР. Саадет Герай I. Часть 1. Победа февральской буржуазно-демократической революции в начале 1917 года завершилась падением монархии и приходом к власти новых политических сил. Она была тем шансом, который дала история Российской империи и народам, которых она угнетала, в том числе крымско-татарскому. Сегодня наша политическая жизнь, оборвавшаяся 1,5 века тому назад, обретает поистине новое рождение.
Этими историческими словами муфтий Крыма Номан Челебиджихан открыл первый Курултай крымско-татарского народа. В декабре 1917-го на Курултае была принята подлинно демократическая конституция. В ней говорилось о всеобщем избирательном праве, упразднении званий и сословных привилегий, о равноправии мужчин и женщин. Первый Курултай крымско-татарского народа. Вехи, события, личности. Смотрите в субботу и воскресенье, 30 ноября и 1 декабря в 17:30 по Киеву и 18:30 по Крыму в программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Halkımızın belli namlı koreografı ve oyuncusu meşhur Nazik Dülber oyunlarından Tım oyunu sanalaştırdı. Birinci olarak koreografiya bilim yurtunda tahsil algan oyunculardan Enver Aliyev. Ишітесіңіз ма? Мен ақта ұмыттыңыз ма? Мен мұндамын. Бұл менің топырағым. Менің қырымым. Селям алейкум. АТР телеканалының яйынында заман бүгін ноябрның 26-сы студияда сізлер үшін мен Гүлсім Халилова чалышам. Оларның сесі ол. Қырым Бердемлік етешкіляты сессия мабуслерге дестек үшін яны лейха башлата. Сессия мабуслер үшін өзіні қорчаламақ имканы тек ижғаджелерінің қанунсыз махкемелерінде пейда ола. О вақыт оларға сөз ақы берілі. Сержбестлікте есе оларының бір чоқ ақраба, дост ве савдашлары бар. Файлер первасыз олмағанларны сессия мабуслер ақында тариф етмеге чағыра. Бөлелікнен оларақта да чоқ инсан үгрене біле. Бұл акцияға қошылған бірінші инсанлардан бірі Ресам Зарема Трасинова, ОРН Саметов ақында тариф етті. О сөзде терроризм давасында қабатланған Бақчасарай группасының сымаларынан бірідір. Ишғаджелерінің аписханесіне Эрне Саметов екебінің еді сенесі тұшты. Аметовлар қорантасынен Зарема ханым Қырымға қайтқанлар вақыт 30 сене велтаны шолды. Эрнес ве оның екі қардашы Зарема Трасинованың көзі күнде осты. Эрне Саметовның тойында бұлынды ве баба олғанына шаат олды. Я не могу ни одного слова, даже капельку темного пятна какого-то у этого ребенка найти. Это уже взрослый мужчина, зрелый человек, который понимает все,
ситуацию в мире, который не позволил бы себе никакого-нибудь действия против каких-то, зная законы, сам юрист, какое-нибудь действие позволит себе, чтобы нарушить что-то, маловероятно. Поэтому хочется верить, что справедливость восторжествует. Қырым бірдемлігі тешкілатының фаалері первасы солмаған әркесіне видеороликлер чекіп юлламаға давет ете. Бөлелігінен ишғалжылер қараламаға істеген саяси мабүслерінің исімлеріні фаалер айдынлатacak. Ишғалжылерінің сөкінеті алтында мезарлықлар арамлана. Құрман районы Петровка көйінде мұсылман мезарлықларына арамладылар. Анда белі олмаған башташларыны қырды. Ишғалжы полис инсанларының мұражатынен келіп шықты, фақат дава açmadı. Олар башташлар рүзгердан еқылды деп айтты. Мұсылман мезарлықларының арамланғаны ilk сефердегі Ильязда Оңғут көйінде қадими мезарлықларыны қазып шықтылар. Ишғалжылер қаберлерінің археологик мақсатнен қазғанларына айтты, фақат дефін етілген кеміклеріні пошетлерде топлап шығара еділер. Құрылтай меркези сечім комиссионың рейсі Заирс Медианың білдіргеніне көре вандаллар бұл әрекетлерінің мақсус япави адалетле бір қарар шығарылмасына беклемеген манасы жоқтыр. Разрушаются не только надгробные памятники, но оскверняются и сами могилы, в том числе вот недавние события в Кировском районе. Это творилось до этого, было той политической партии, и в том числе та же самая партия помогала, как говорят, от ответственности. При покровительстве силовиков, силовых органов, правоохранных, правосудия, так званого, все они в тандеме позволяли безнаказанно совершать акты вандализма на мусульманских кладбищах. Я очень сомневаюсь в том, что они будут найдены виновные. Шарқи жебеде душман сүкінет істемей, олар кене Минск аңлашмалары бойынша ясақ етілген майын атыжыларына қоланы. Кешкен кеже Луганская вилайеті, Крымская кою, Донецк вилайеті, Луганская кою янында ерлешкен Украин позицияларына ишғалжы өргітлер 82-ші калибрлі селянин ұжым етті. Бұндан да ғайра Бахмутка районындаки Зайцева ве Троицке коюлеріні руз душманлары бомбардуман етті. Украина президенті Владимир Зеленский, Русель меслегдеші Владимир Путиннен телефон бастасынен лаф етті. Украина президентінің пресс-меркезі білдіргеніне көре яны қапу Никополь ве Бердянск гемелерінің қайтарылығына музакире еттілер. Владимир Зеленский гемелерде бұлынған эпосы селя техника ве весиқаларының қайтарылмасы керек олғанына сеслендірді. Бұнен берабер президентлер газ суалеріні ве Русия, Украина, Европа бірлігі үшін тарафлы музакирелері ақта лаф етті. Норманд форматы корышывынды атеш тоқтатылмасы ве Украина бұтынлігінің ғайрадан тікленілмесі суалерінің музакире етежеклері. Бұқта президент Владимир Зеленский ачық субет деп адландырылған видеоролигінде білдірді. Телефонға чекілген 12 дақалы видеода президент соқақ бой кетіп кечкен автанын ен мұңима деселері ақта тариф етті. Бұнен берабер Зеленский Франкистан, Алмания иттифақдаш девлетлерінің бұл корышывны 9 декабрь күніне белгілегеніне қайдетті. 9 грудня відбудеться ця зустріч, вона дуже важлива. Починаємо готуватися до цієї зустрічі. Чесно кажучи, готові, але треба ще трішки попрацювати. На жаль, втрачаємо наших героїв, втрачаємо наших кращих, і чим швидше ми зможемо проговорити про припинення вогню, тим менше пострадають наших людей. Бұнен берабер Владимир Зеленский ишғал етілген Қырымның меморий сыңырында 2 кечет нұқтасының тамирленгеніне тариф етті. Айтқанына көре бұл вақтын жедар, чүнке Қырым Украинаның қысмы ве мұтлақа кері қайтажақ. 2 КПВ відкрили Чангар і Каланчак. Ми розуміємо, що це не на все життя, тому що ми обов'язково повернемо Крим і всі наші території. Келечек авта НАТОның аза девлетлері Лондонда кечірілген саммитте Кремльнің әрекетлерінен бағылы умуми позицияны музакире етежек. Бұақта Туневан НАТО баш кәтібі Ян Столтенберг Латвия президенті Эгил Слевицонен Брюссельде көрішкенінден соңын білдірді. Айтқанына көре Русия арбей құветіні арттырғаны шартларында НАТО Авропа телекесізігінің кифайчысы оларақ қала.
Наші сили запобігають конфліктам і зберігають мир і надсилають чіткий сигнал, зокрема країнам Балтійського регіону, що ми дотримуємося своїх зобов'язань щодо їхнього захисту на тлі того, як Росія демонструє дестабілізуючу поведінку. На саміті НАТО ми обговоримо нашу єдність і наш єдиний підхід до Росії. Менің азат етілівімнен хэппи-энд келмеді. Бойле сөзлерінен Авропа парламентусында сабық сессия мабюс Олег Сенцов чықышта бұлынды. О қатырлатты ке Кремльнің аписханелерінде да онларжы сессия мабюслер бұлыны. Сөзде ДНР ве ЛНР аписханелерінде есе 200-ден зеде Украина аскері ве файлеріні тұталар. Олар сырасында қадын ве балалар бар. Оларны ешкімсе атта халқара тешкетлар білі зиярет етіп оламай. Вазиетлер ақта да бір шейх белі дегел. Они сейчас, в этот момент, продолжают находиться там уже не первый год. Я буду про них говорить каждый раз, когда я буду возле микрофона. И каждый раз буду призывать всех вас про них не забывать. Их очень много, пожалуйста, помните про них и делайте то, что вы делали для меня. Бүгін Европа парламентосында Олег Сенцовны Сахаров адына мукафатнен тақдирлей жеклер. Тедбір ойлейді олажақ. Режиссер ән баштан чықышта бұлынажақ. Малым олғаны кебі Сахаров адына мукафатны Европа парламентосы инсан ақларыны қорчылаған инсан ве тешкілетларға бағышлай. Олег Сенцов бұл мукафатқа да бір ел евелсі наил олды. Фақат о вақытлары аписханеде бұлынғаны себебінден мукафатны оның татасы алды. Сабық саяси мабюсерге Артур Панов енді яны евіне ерлешті. Дегер 4 сабық саяси мабюске олғаны кебі пайтақта евні оларға олигарх Виктор Пинчукның Украин фонды сатын алды. Артур Пановны яны евінде бізі мұхберлерімізде зәрет етті, бұақта Виктория Козып тариф еді. Артур Панов евінде енді бірінші мұсафірлеріні қаршылай, ен баштан күчік экскурсия кечірем. Розкажіть, що це у вас тут? Це спальня. Квартиру купили так, що тут і меблі були, і все. Але більшість речей, звісно, вже приходилося купувати окремо, бо дуже багато з того майна, яке було на той момент, коли я ще не потрапив у російський полон, воно було знищено. Яны дайреде Артур Панов енді бір ай яшай. Ишғал етілген Лугансктаки туған евіне ел шымдылы қапалы. Украина незарет етмеген территорияда ең якынлары ана бабасы қалды. Бірқач вақыттан сон оларны да янына алмаға планлаштыра. Айтқанына көре она bu дайрені едіге етежеклеріне пек інанмайды. До останнього моменту, звісно, не вірилося в те, що вже я нарешті повноцінний киянин. Це те ж саме, що ви запитаєте мене, які б вони були емоції, коли я тільки приїхав до України. Розумієте, це те ж саме насправді. Бо свідомість, вона відмовлялася це сприймати, цю інформацію, бо вже нарешті ти усвідомлюєш, що ти на свободі, що ти вже держава тобі допомагає. Сабық саяси мабюс тариф ете, аписханеде бұлынғаны вақыт чоқ оқу еді. Шымды рафларда ілме әдебият топлай. Книжки є різні, починаючи від правоохоронної діяльності, юриспруденції, правознавства. Китаплар арасында Библия да бар, оның бақшыш олғанын айта. У мене була своя стільникова Біблія в Росії, і я її там прочитав декілька разів. В таких місцях насправді повинно бути хоч щось позитивне. А Біблія, вона в життя кожної людини, вона і приносить саме це насправді. Бо те, що там написано, це є звичайні, людські істини. Артур Панов аписханеге 17 яшында екенде тұшты. Русияде оны жасуслықта ве террористик акт азырлағанында қабатладылар. Бұның үшін 8 ел апис жазасы үкіміне чықардылар. Панов 7 сентябрь күні Денишов черчевесінде азат етілді. 3 айлық сербестікте бір чоқ планлар құрды. Айтқанына көре біріншіден Пайтақтың Ичішлері академиясында тасил алмаға істей. Бұнен берабер о өзінің ватандашлық саяси әрекетіні тешкелетті. Esas мақсат саяси репрессияларға оғырған этник украинелерінің ақларына корчаламақтыр. Ми повинні думати також і про них, аби захищати їхні права, бо ситуація, наприклад, з Марківим, вона є дуже таким
яскравим прикладом того, що і в інших країнах, які навіть це не Росія, а вже інші європейські країни, інші в значній степені порушуються права українців. Другий момент тим, що ми займаємося захистом прав не тільки етнічних українців і громадян України, а і представників інших країн, які потрапили на своїй батьківщині під політичні репресії. Артур Пановдан гайра пайтахта даирелеріне Кремльнің да 4 саяси мабусіне берділер. Олар ишғал етілген территорияларының сакенлері. Бұл Владимир Балух, Олег Сенцов, Александр Кольченкове, Олег Сизонович. Бұнен берабер еві чун сертификатларына әсірліктен қайтқан да 24 деңізжеге де бағышладылар. Виктория Козып, Али Керимов, Заман, АТР. Бушымдалек сонки хаберіміздір АТР телеканалының YouTube сайфесіне абоне олнысанда біз яйынларымыздың ең мерақлы қысымларымны yüklейміз. АТР телеканалында есе информацион күн девам ете бір сәттен украин тілінде хаберлерінің сейретмеге ұмытмаңыз. Көрішкенше. Пророк Мухаммед, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Каждая умра после предыдущей служит искуплением совершенных между ними грехов. Что может быть прекраснее того, чтобы совершить путешествие к 2 святыням ислама в Мекке и Медине, ощутить спокойствие и умиротворение на земле, по которой когда-то ступал наш любимый пророк. Да благословит его Аллах и приветствует. Ведь умра является искуплением от грехов и средством от бедности. А по мнению некоторых ученых, она является даже ваджибом. В священный месяц Рамадан умра по награде приравнивается к хаджу. И не забудьте про награду в мечети пророка. Да благословит его Аллах и приветствует. Откройте свой путь к Каббе вместе с Кабайоло. Қырым татарым, бұ бұйық бір ғұрырымдыр. Қырым татарым, қатырам әждадымдан мирас олған ғайрет. Қырым татарым, ақ жесүр қалқым, көргенсін сен неже беля ве фелакет. Көрдің үжрет, ақаретлер, амма йықылмай. Баш егмей, әршіге қаршы тұрдың. Намысына ифтиралар тоқтылер. Ләкин теміз ве пактыр. Қырым татар адым. Қырым татарым. Юрегім күнештір. Бұл тортсе біле, севен қалқымызны. Қорқу білмес, сав көңіллі, жесаретлісіз. Мен теменна етем оғымызде. Сорар семенден бірі. Сен кімсің? Сөйле қалқын тәртіп низам виадетні. Айтырым. Бұ бұйық бір ғұрырымдыр. Шүкір. Қырым татардыр. Миллетім.
Доброе утро всем, кто свой день начинает с ТР. В следующие 3 часа с нашими гостями поговорим о самых значимых для страны событиях. Почему тает доверие украинцев к новой власти, кто и как готовит президента Владимира Зеленского к встрече нормандской четверки и почему в оккупированном Крыму безнаказанными остаются те, кто оскверняет мусульманские могилы. Гость этого часа – эксперт по политическим вопросам Александр Солонтай. Доброе утро. Доброе утро. А начнем мы с предстоящего саммита в нормандском формате. До встречи в Париже остается менее 2 недель, и лидеры Франции, Германии, Украины, России усиленно готовят свой пакет предложений по урегулированию конфликта на Донбассе. Президент России Владимир Путин накануне даже собрал заседание Совета Безопасности, чтобы обсудить ситуацию на юго-востоке Украины. Как к встрече в Париже готовится украинский президент, предлагаю послушать. Дожали. Молодці, це дуже важливо розблокувати цю можливість говорити про повернення наших територій та наших людей, відновлення нашого українського суверенітету, нашої територіальної цілісності. Тому зустріч в Нормандії була підтверджена на минулому тижні. 9 грудня відбудеться ця зустріч, вона дуже важлива. Починаємо готуватися до цієї зустрічі. Чесно кажучи, готові, але треба ще трішки попрацювати. Ну вот у меня как минимум 2 вопроса. Во-первых, что с Теслой, почему пешком? И почему на морозе без шапки перед такой ответственной встречей? Не дай бог заболеет президент, и встреча сорвется, а он не так готовится. Ну а если серьезно, президент России собирается в Совбез, да, они там обсуждают ситуацию, участвуют в ней там только представители силового блока, министр обороны, там, директор ФСБ, внешней разведки. А что делаем мы? А мы видим только вот такие вот видосики. Ну, видим, и что происходит, это тоже разные вещи. Ну, может быть наоборот. Знать, что происходит. У нас может быть наоборот, может встречаются важные и ответственные люди, а мы видим видосики, а в России, может, люди не встречаются, но зато показывают картинку, как они встречаются и чего они делают. Все же может быть с противоположностью наоборот в результате. Но то, что очевидно, что многие люди у нас готовят эту встречу, но это тоже объективно очевидно, потому что получается, что, ну, честно говоря, я думал, встречи не будет. Ну, то есть мне было непонятно, за что, за какие места могут, ну, зацепить Путина в том, чтобы эта встреча произошла с точки зрения его дожать, встречаться. А если он дожимает встречаться, то тогда это большая опасность по поводу того, что нам ждать от 9 числа, потому что если он расписал сценарий этой встречи и хочет добиться, например, снятия санкций или еще какой-то беды для себя. Хотя это тоже маловероятный вариант, потому что, ну, там же европейские лидеры тоже есть, они тоже это все хорошо, прекрасно понимают. Поэтому, наверное, надо искать где-то правду посередине. Истина, наверное, заключается в том, что сейчас, на данный момент, промежуточно снова Путину выгодная эта встреча может быть в связи, например, с вопросами поставки газа в Европейский Союз или какими-то такими промежуточными вопросами, как это было с возвращением моряков и политзаключенных, когда был промежуточный именно на этот момент важный момент для него, чтобы не вступили, ну, фактически в действие решения трибуналов, связанные с невозвращением Украине суден и моряков. И я думаю, что сейчас аналогическая ситуация, что это какая-то промежуточная вещь. Я не думаю, что стратегически Путин хочет отстать от Украины, отдавать нам Донбасс и прекратить с нами воевать. Промежуточный, значит ли это, что ему не важен результат этой встречи, даже если она будет, скажем так, закончится ничем? Я думаю, что даже если она закончится ничем, то он это изобразит в информационной картинке для своего внутреннего пользователя как угодно и так, как он захочет. И именно с этим связано вот это заседание, которое он провел в Москве для того, чтобы показать вот эту картинку. Вот, он играет также роль миротворца, он хочет показать для внутреннего потребителя, что он, как всегда, делал все, что можно для мира. И если что-то не так, то это не он виноват, а есть какие-то другие люди, которые не хотят мира. Это картинка внутренняя. А на внешнем уровне, я думаю, что все-таки есть какие-то конкретные цели, которые он хочет достигнуть, иначе без них он бы просто не согласился на встречу как такую. То есть ему на самом деле важно
важно, что на этой встрече произойдет, и Путин действительно хочет достигнуть на ней конкретных результатов. Просто эти результаты промежуточные. Это не результат остановить войну или прекратить атаковать Украину. И тем более это не отдать нам территории, как это видео с этих слов начинает слова Зеленский. Как президент он, конечно, наверное, делает правильно, потому что он должен постоянно говорить о территориальной целостности Украины. И кто, как не президент, должен об этом напоминать. Но с точки зрения ожидания в ближайшее время результата от того, что встречи произошли и нам начали возвращать наши территории, ни в коем случае я этого не вижу. Об отношениях с Владимиром Зеленским Путин не единожды говорил. Сначала заверял, что у них с украинским коллегой полный контакт, затем, что они вовсе не знакомы, а российский режиссер Виталий Манский, тот самый, который снимал первую предвыборную кампанию нынешнего хозяина Кремля, рассказал, как, по его мнению, Путин относится к Зеленскому на самом деле. Давайте послушаем. Я не думаю, что Зеленский на данном этапе является для него серьезно рассматриваемым ни противником, ни партнером, ни... Я думаю, что глубинно Путин воспринимает Зеленского как актера «Квартала 95». Такое мнение. А ваше мнение, с чем мы туда идем и на какие мы результаты рассчитываем? Я думаю, что для Украины это было уже такая принципиальная вещь, связанная с тем, чтобы нормандский формат произошел. И, нам же не важно, как Путин формат, встреча ради встречи, правда ведь? Боюсь, что и это важно. То есть боюсь, что и для того, чтобы прямо в глаза задать вопрос о прошлых встречах, о том, что в Минске и потом в нормандском формате подписали, договорились и не исполняется со стороны Путина в первую очередь. И для этого, я думаю, нам была важна эта встреча с точки зрения дипломатической линии. И поэтому возник у меня логический вопрос, почему вообще Путин на нее согласился. Потому что если Путину, я не сомневаюсь в том, что теперь о нас. Я не сомневаюсь в том, что нам эта встреча нужна для того, чтобы постоянно поднимать вопрос повестки дня о перемирии, о котором договорились в Минске, о том, что Путин его не исполняет, о том, что он продолжает атаковать, он продолжает перестрелки, он до сих пор не отдал всех пленных, он до сих пор не подвинул линию фронта так, как об этом договорились и зафиксировали ее. То есть для нас такие встречи, они очень важны для того, чтобы постоянно добиваться реализации перемирия, а для европейцев эти встречи важны, потому что они объясняют, почему есть санкции, и они объясняют вообще Путину эти отношения, что они как бы не против углублять и снова возобновлять более интенсивные экономические отношения, но вот надо ему исполнить просто вот эти вот вещи, о которых они коллективно договорились, где они это все видели, смотрели друг другу в глаза. И когда эти встречи происходят, и когда они смотрят друг другу в глаза, просто даже если ничего нового не договариваются, не нарабатывают никаких новых документов, не нарабатывают никаких формул Штайнмайеров, а просто вот берут то, что они уже наработали, то уже даже ради этого встреча была бы важна как такая. Это и называют ценность диалога, потому что всегда можно узнать или услышать, что мешает осуществить, или осуществление всегда происходит под встречу. То есть, готовясь к встрече, понимая, что вопросы поднимутся, всегда стороны делают то, что от них зависит, чтобы то, о чем договорились, это чтобы было осуществлено. И на встрече они увидели друг друга и сказали, вот видите, мы двигаемся в каком-то режиме. Поэтому сама встреча ради встречи, она тоже важна, но мне кажется, Путин пошел с нами на встречу в присутствии европейцев не из-за этого. Я смотрю больше на риски, потому что не больше на цель, а больше на риски. Почему? Потому что если бы вопрос был только в цели, то это как бы наша цель получается. Путину это зачем? И что ему такое угрожает неисполнение нами наших целей? Ничего, новых санкций он не получит в ближайшее время. Поэтому раз он пошел на встречу, у него есть свой план, и он преследует свои интересы. Вот удастся ли президенту Зеленскому отстоять выгодную позицию во время встречи в Париже, узнаем мнение политолога Тараса Черновола. Он с нами на связи. Доброе утро. Доброго ранку, вітаю вас и вашего гостя так само. Как вы считаете, в каком случае или как должна выглядеть подготовка к саммиту и к чьим советам должен прислушиваться президент Зеленский, чтобы получить желаемый результат на этой встрече? В
Перше, вона мала відбуватися діаметрально протилежним до того, що відбувається зараз. Я мав певне незначне відношення до підготовки попередніх самітів в нормандському форматі. Я знаю, як наша делегація працювала попередньо, як ми займали наступальну позицію, як ми витискали західних партнерів, як готували далекий фронт ще в Сполучених Штатах Америки перед кожною зустрічю нормандською. Зараз, тоді ми були суб'єктними. На сьогоднішній день те, що відбувається щодо нормандського формату, ми стали об'єктами. Навіть візит недавній міністра закордонних справ Німеччини, просочуються ж речі. Європейська дипломатія, на відміну від нашої російської, має ту особливість, що там нічого не заховаєш. Зеленському привезли готові рішення нормандського саміту і зобов'язали його їх прочитати і прийняти. Я розумію, що будуть ще якісь наші все-таки спроби коректив, але насправді дуже жорстка позиція. Ми стали не суб'єктом, ми стали об'єктом. Тепер що треба зробити для того, щоб змінилася ситуація? Кардинально, мені здається, що потрібно нарешті перестати радитися з тими, в кого є конфлікт інтересів в Росії. Самого Зеленського є, тут же нікуди не дінемося, обрали на свою голову. Є в Андрія Богдана. Сьогодні зустріч в нормандському форматі готує навіть не міністр закордонних справ, Андрія Богдана, Андрія Єрмака, а готує Андрій Єрмак. Те, що в Андрія Єрмака є конфлікт інтересів, те, що він веде російську лінію, відверто веде, не приховуючи її, це і є одна з причин того, що ми припинили бути суб'єктними в цьому процесі. Тому насправді, мені здається, що потрібно підключати негайно тих, хто добре, успішно проводили минулі засідання нормандського формату. Хто добилися того, що проти Росії наростали санкції, що Росію тиснули, витискали, від чого Путін, до речі, був змушений втікати від нормандського формату, тому що відчував себе там неймовірно некомфортно. А зараз він відчуватиме себе комфортно. З ким треба зустрітися? Треба зробити те, що називається в хороших справах має бути преємственність, спадковість. Треба зустрітися, переплюнути на свої амбіції, зустрітися з Порошенком, зустрітися з Клімкіним, зустрітися з іншими представниками, які працюють в цьому форматі. Врешті-решт, зустрітися без директив, а просто сісти і сказати, а тепер ви мені говорите, а не я вам буду говорити, з тим же самим Кучмою, який працював в Мінському форматі і до прямих директив Зеленського, до того вів там нормальну українську лінію. Ніякої формули Штайнмаєра жодного разу він не закріплював, не підтримував доти, доки на нього не натиснули в цьому плані з Києва. Оце потрібно зробити. В такому випадку ми могли б відновити свою суб'єктність. А так ми їдемо на готові рішення, на готові документи, які там маємо тільки завізувати. Для нас зараз це є дуже поганий момент, зв'язаний з цим конкретно засіданням нормандського формату. І може я ще єдине, що дозволите мені, добавлю, я трошки чув частину вашого попереднього ефіру. Насправді я багато з чим згоден з тим, що говорить ваш гість. Зокрема, сам факт зустрічатися заради самої зустрічі і домовлятися, те, що дуже люди критикують, насправді в дипломатії це є дуже і дуже важливо. От тільки вся проблема в тому, що домовлятися треба тоді, коли ти маєш наступальну пасіонарну позицію. На превеликий жаль, зараз її в нас немає. Сьогодні формат дня диктує виключно Путін. І коли пан Олександр каже, що йому не зрозуміло, чому Путін погодився на нормандський формат, та тому що Путін зараз контролює повністю цей нормандський формат. В тому числі те, що я казав, далекий тил у вигляді США. Ми весь час думаємо, що Путін грається тільки про те, що є один єдиний нюанс, що Путін грається зараз з Зеленським як кіт з мишкою. Так, дійсно, він з ним грається, але це є трошки дальший етап. Він може тут відступити і в певний момент цю ціль остаточно добитися відступу України від своїх принципів, поглядів, прийняття певних рішень, може трошки відкласти. В нього є перше завдання. Дуже болісно б'ють санкції, в тому числі і морально, і психологічно, і руйнують внутрішню команду Путіна. І йому потрібно, щоб санкції почали знімати. Чому він погодився саме зараз на грудень місяць? Зараз вирішується продовження на півроку санкцій Євросоюзу. Йому потрібно, щоб була певна тріщина. Йому потрібно показати, що він договороздатний, а українська сторона, вона якась ніяка, вона сама не розуміє, що відбувається. І він цього досягне. Він має на цьому саміті добитися цього результату, а вже на наступному саміті, очевидно, будуть витискати з нас те, що називається м'яка капітуляція, що дуже поганий ефект. Тому насправді я дуже песимістично ставлюся до цього саміту. Цей саміт відбувається повністю, абсолютно 100% за напрацюваннями Путіна. Він веде активну дипломатичну гру, а ми поводимося, команда президента поводиться виключно як об'єкт, повністю втративши будь-яку правосуб'єктність.
Спасибо вам большое, что были с нами на связи. Тарас Черновол, политолог. Ну, вот такое вот мнение. Согласны с тем, что мы из субъекта превратились в объект, нами играют? Ви знаєте, Україна давно є об'єктом, а не суб'єктом. Тут ми можемо різний рівень суб'єктності і об'єктності в певний момент втрачати. Ну, дивіться, або набувати. Коли Україна стоїть з протягнутою рукою і не може звести кінці з кінцями свого бюджету і без зовнішнього якогось запозичення, без кредиту, Україна банкрут як держава, то ми об'єкт чи суб'єкт? По-різному можна говорити. Якщо ти не суб'єкт, то тобі кредита ніхто не дасть. Ну, ти ж, якщо, значить, такі не далі? Да. Я маю на увазі, як країна, певний час, ми то беремо кредити, то не беремо, то дають, то не дають. При Гройсмані теж був період, коли дали кредит, а потім не дали кредит. Тобто теж в різний час воно по-різному виглядає. Тобто, є сам принцип, коли ми як країна банкрут стоїмо з протягнутою рукою, ми тоді об'єкт чи суб'єкт? Тобто, коли ми не можемо своїми військами відстояти, Крим зданий без боїв, без військової операції, ми суб'єкт чи об'єкт? Коли ми не можемо самі ухвалити рішення про те, що оборонятися чи не оборонятися, а як розхитана держава. Або коли, до чого це призвело? Неконтрольованість всіх державних органів, це яка була головна причина. Тобто у нас повністю була тоді розобрана держава. А це ми об'єкт чи суб'єкт? А коли Україна взагалі як потрапила в цю ситуацію? Коли Україна спочатку не підписала угоду про асоціацію з ЄС, тому що, як сказав Янукович, Путін не велить. Ми об'єкт чи суб'єкт? Тобто, якщо говорити певні конкретні окремі ситуації, то найбільше Україну суб'єктом завжди робила активна позиція самих громадян, самих людей. Очевидно, що коли українці вийшли на Майдан, зняли тих, хто не давали Україні розвиватися європейським шляхом, і в цей момент про Україну знову заговорили, як про країну, де живуть дуже активні люди, то, звичайно, в цей момент Україна була значно більшим суб'єктом, ніж зараз. Тому що Україна була, як то кажуть, на радарах і на камерах телевізійних, на телевізійних екранах, і всіх інформаційних агенцій, і всіх телевізійних каналів. Очевидно, що зараз, коли пройшли роки, коли в Україні не відбулися трансформації, реформи, зміни, і до України по великому рахунку втрачений інтерес, а Путін, одну болючу рану на світовій карті Україна заміщує іншими болючими ранами, і воно плюс об'єктивні процеси додаються, наприклад, Сирія, Туреччина діє, це теж, виходить, болюча рана у світі. В цей момент відбуваються інші великі події світового значення, як, наприклад, там торгова війна пов'язана з китайською економічною політикою і рішеннями Сполучених Штатів Америки, то очевидно, що тема України падає з радарів, з інформаційних агенцій з першого місця, кудись дуже-дуже далеко. В таких умовах ми як суб'єкт. Який ми суб'єкт? Ми що, економічно потужні, ми економічно серйозно спроможні і так далі. Тобто рівень нашої суб'єктності, об'єктності може дуже сильно коливатися в різний час. Це теж треба враховувати при підготовці будь-яких зустрічей і призначенні будь-яких дат. І можна ж вживати певні завжди дії, щоб підвищувати рівень своєї суб'єктності перед певними зустрічами. И давайте поговорим о фоне, на котором готовится этот минский, нормандский формат. Этот фон, это и есть вопрос. Да. Так, что происходит у нас на Востоке? Это танки, артиллерия, спецназ, и всем этим Кремль не прекращает снабжать боевиков на Донбассе. Для чего Россия это делает даже сейчас, на накануне встречи нормандской четверки, объяснили в Украинском министерстве обороны. Давайте послушаем. Командування Збройних сил Російської Федерації продовжує використовувати тимчасово окуповану територію у Донецькій та Луганській областях як полігон для підготовки в бойових умовах особового складу підрозділів спеціального призначення Збройних сил Російської Федерації та випробування нових зразків озброєння. Зокрема, на минулому тижні до з'єднання частин 1 та 2 армійських корпусів Збройних сил Російської Федерації прибули російські спецназівці з засобами технічної розвідки та снайперськими гвинтівками, у тому числі невстановленого зразка. Ці кадрові військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації вивчали обстановку у районах передових позицій з використанням завезеного ними обладнання та виконували завдання у складі снайперських пар і розвідувальних груп. Как бы намекают, да, не расслабляйтесь. Да, поедете во Францию, а мы тут, если что, уже готовы. Хочешь мира, готовься к войне. А насколько мы готовы, как вы считаете?
Мы как Украина, насколько мы готовы, например, к прямому вторжению? Да. Нет, не готовы. На вопрос, что имеется в виду прямое... По большому счету мы не в состоянии были бы отразить массированные атаки регулярных там, российских частей. Но вот если говорить о, не знаю, моральном настроении, о ситуации в армии, изменилась ли она как-то, как вы считаете, даже хотя бы по сравнению вот после выборов и президентских, и парламентских? Ну, то есть 2019 год, изменился ли он с 2019 годом? Нет. Но изменился, причем в лучшую сторону. 19. Если посмотреть, например, начало этого года и конец этого года, сейчас у нас ноябрь, если это сравнить с февралем, то количество людей, которые считают, что Украина идет в правильном направлении и что Украина имеет перспективу развиться как европейская страна, а значит, соответственно, в случае чего, наверное, ее надо защищать, но количество таких людей выросло, как первых так точно. Не знаю, конвертируется ли это прямо в желание тогда защищать страну, если ты считаешь, что в стране дела пошли в лучшем направлении. Но то, что сейчас, в ноябре, количество людей, которые считают, что в Украине все идет правильно и туда, куда и должно прийти, и в результате Украина будет нормальной страной, а наши дети, внуки, продолжители будут жить лучше, чем мы, количество таких людей увеличивается в сравнении с началом года. То есть, поэтому я спрашиваю, как смотреть динамику, но нельзя эту динамику смотреть только в разрезе 2019 года, потому что это эмоциональный скачок. Это всегда так происходит. После выборов, когда люди пришли, поменяли эффект, да, небольшой такой. С нами на связи военный эксперт Института евроинтеграционного сотрудничества Игорь Козий. Доброе утро. Доброе. Вот мы сейчас послушали советника Министерства обороны, который рассказал про использование современной, в том числе и техники, которая занимается слежением, разведывательной техники на Донбассе. Как вы считаете, с чем это связано? На мій погляд, Міністерство оборони абсолютно правильно і свідомо поступило, коли опублікувало цю інформацію стосовно того, що в принципі це є не що інше, як випробувальний полігон для Російської Федерації. Тут нічого дивного немає. Якщо ми подивимося з динаміку з 2014 року, це відбувалося постійно. Тобто завозили певні зразки озброєння, які використовувалися. Згадайте і огнемети, згадайте і інші стрілкові, будемо казати, стрілкову зброю. Тобто цей процес йде. І були навіть в районі аеропорта, якщо я не помиляюсь, використання газів. Тобто ми з вами сьогодні фактично перетворились на полігон, випробувальний полігон, я маю на увазі територію України для Російської Федерації. І вона це буде робити постійно, точно так же, як вона постійно робить, завозить курсантів різних військово-навчальних закладів, і фактично вони там проводять так званий психологічний тренінг, який після цього використовується, мається на увазі і особовий склад, і цей тренінг використовується в інших речах. Тому тут дивного нічого немає абсолютно. А есть ли какая-то аналитика, связанная вот с оценкой расположения российского, количества войск накануне нормандской встречи? Можно ли говорить, что там как-то активизировались действия или наоборот? Сказати безпосередньо так, виходячи з тої тенденції, яку ми бачили протягом 14 по 19 рік, дійсно, певні всплески чи скачки таких речей були однозначно. Але, ще раз скажу, на це треба менше всього звертати увагу. Основне, сьогодні треба звертати увагу на людину в погонах, військову, яку треба, до речі, захищати і однозначно впроваджувати інститут військово-омбудсмена Верховної Ради України, який захистить просто-напросто військовослужбовців в плані їхніх прав. Без основного компонента Збройних сил, це людини, ми з вами, вибачте, цю агресію однозначно не подолаємо. Тому я не бачу нічого такого, новітнього в тому, що ми загострюється ситуація на Донбасі в час певних міжнародних переговорів. Однозначно це явище буде далі Російська Федерація використовувати. Разом з цим ми повинні просто
більше всього звертати увагу на своєчасне забезпечення особового складу Збройних сил всім необхідним для того, щоб просто-напросто цю агресію, вибачте, тушити на корню. Спасибо вам большое. Игорь Козий был в нашем эфире, военный эксперт Института евроинтеграционного сотрудничества. Ну, давайте перейдем к другой теме и поговорим о нашем парламенте. -3 слуги народа в парламенте 9-го созыва. Следом за Анной Скороход и Антоном Поляковым из правящей фракции из-за скандала с судимостью исключили мажоритарщика Романа Иванисова. На фоне непрекращающихся скандалов под куполом Рады, согласно результатам опроса Деминициативы, работой народных депутатов недовольны почти половина украинцев. При этом каждый третий считает, что нынешний созыв парламента уйдет раньше срока. Поубавилось и число тех, кто считает преимуществом отсутствие политического опыта у депутатов. В ноябре таких было 24, против 36 сразу после выборов. Вот такая вот картина, связанная с популярностью. Ну, это ожидаемо, как вы считаете? Ну, конечно, куда-то же должны были уйти последствия всех этих скандалов, которые преследуют депутата Верховного созыва. Поэтому, логично. Ну, Анна Скороход заявила, что ожидается выход еще 11 человек. Ей есть звонки из фракции «Слуга народа», и они там собираются создавать свою группу. Думали над названием, назвать там ее «Слуга-2», может быть, вариантов еще нет. Не говорит ли это о том, что монолитная такая вот фракция в парламенте с изначальным большинством может и рассыпаться? Может, конечно. То есть рассыпаться фракция — это не выход отдельных депутатов, их исключение. Этот процесс мы видели в каждом парламенте, в каждой большой фракции. Рассыпаться — это когда раскол фракции на 2 части, на 3 части. Вот это самая большая угроза для «Слуги народа». Пока они ее преодолевают. То есть они пока исключают по 1, по 2 депутата для того, чтобы показать, что они консолидированы, монолитные, а некоторые люди, которые отбились от общей канвы, они просто отходят и все. И потом они не будут иметь никакой силы, никакого политического влияния, не смогут ни на что влиять, не смогут принимать никаких решений. Ну, сейчас у них же есть это как золотая карта, или как называется, большинство, да? Они же могут остаться теперь без такого преимущества. Это еще надо несколько десятков людей исключить, чтобы остаться без такого преимущества. Тех 11, про которые говорит... Все равно не получается, да, все равно не получается. То есть, если чисто гипотетически спрогнозировать, что в ближайшие полгода они потеряют еще 11 депутатов, то все равно у них останется большинство. А там уже можно и внесрочные выборы запускать парламентские. То есть, минимально надо было год. Год продержаться, минимум. Год они продержатся. То есть, получается, при такой динамике, которая у них есть, при таком количестве депутатов, которых они исключают, получается приблизительно 1 в месяц. Получается, год они продержатся. Почему парламент 9-го созыва, не проработав и 3 месяцев, стремительно теряет популярность? Поговорим с народным депутатом от фракции «Голос» Ярославом Юрчишиным. Он с нами на связи. Доброе утро, Ярослав. Доброго дня. Как вы оцениваете результаты исследований социологических Деминициативы и почему, как вы считаете, парламент теряет популярность? Насправді дослідження показують те, що є в суспільних настроях. До цього парламенту в першу чергу до більшості були надзвичайно високі очікування. І, в принципі, чим далі працює парламент, традиційно є втрата довіри. Цей парламент починав з дуже високої рівня довіри. Вперше до парламенту було довіра понад 50%, 58-60%. Зараз фактично 34%. Якщо говорити щиро, то це достатньо високий показник і варто очікувати подальшого подібного. Чому? Тому що ті надзвичайно високі обіцянки, які були дані, зокрема, фракцією партії «Слуга народу», потрібно виконувати не лише швидко в турборежимі, а і якісно. І в першу чергу так, щоб всі люди різних соціальних категорій відчували виконання цих обіцянок в першу чергу на своїх кишенях. Тобто збільшення мінімальних заробітних плат, збільшення більшій можливості через розвиток економіки для малого середнього бізнесу,
В той же час, в такому короткому терміні це зробити не можна. Якщо парламент буде приймати якісні закони, то ця довіра з часом відновиться. А якщо ж, в принципі, буде тенденція зберігатися концентрації влади, коли, наприклад, в Офісі Генерального прокурора всі повноваження даються, власне, Генеральному прокурору усуваються будь-які елементи професійного самоврядування, зміщуються кваліфікаційно-дисциплінарні комісії, чи там судова реформа блокується самими суддями, тобто реформи не рухаються, то, звісно, парламент буде далі втрачати підтримку. Спасибо вам большое, Ярослав. Ярослав Юрчишин, народный депутат, фракция «Голос», был с нами на связи. Не кажется ли вам, что скандалы, связанные с Анной Скороход, и с Романом Иванисовым, и с Богданом Еременко, и с Николаем Тищенко, и все это как бы связано с фракцией «Слуга народа», таки приведет к тому, что Зеленский через год распустит парламент? Ну, плюс есть еще другие обстоятельства. Например, если довести до конца вопрос реформы земельной, то надо будет сделать, на кого-то это повесить этот негатив, который будет с этим связан, потому что будет не только позитив, будет негатив. Но любая реформа, любое изменение, трансформация жизни в стране, она всегда болезненна. Есть всегда необходимость назначить кого-то виноватым за эти вещи. Или, например, если будет сорван план законодательных работ в ситуации, когда, например, Зеленский будет требовать от них какого-то там уровня, а они просто банально в силу разных причин, например, в прошлом парламенте была самая большая проблема просто дисциплина. Просто расслабленность, и при которой они просто нормально не ходили на работу. То есть могут и такие вещи объективно произойти. Очень разные варианты могут произойти. Почему еще? Какие дополнительные еще причины станут проведения внесрочных выборов в Верховной Раде? Не только скандалы вокруг отдельных депутатов. То есть есть еще многие разные факторы, но то, что сценарий внесрочных выборов в Верховную Раду очень будет высок, действительно, это очень действительно так, и зависит это будет, конечно, от самого Зеленского. У него будет дилемма. Или пускать эту Верховную Раду под нож и иметь шанс того, что парламент уже будет не таким, хотя это абсолютно не означает, что он не может провести повторно успешную кампанию в Верховную Раду. Через год популярность просто это риск. Президента наверняка не будет такой высокой, как была, когда были парламентские выборы. Да, но не только популярность президента необходима для проведения успешной парламентской кампании. В этот раз исключительно благодаря. В этот раз было благодаря популярности. Но, с другой стороны, были оппоненты, которые держали оборону с помощью своего кабинета министров. Кабинет министров имел свою политическую силу, а в них руках был весь административный ресурс, связанный с правительством. Народные депутаты, оппоненты, которые хорошо укоренились в своих округах, и у них был свой ресурс, связанный с местными элитами и так дальше. В следующий раз может произойти другая ситуация, что у президента не будет такой популярности, и он будет идти не на такой волне рейтинга, но с помощью того, что он в руках держит избирательную систему, центральную избирательную комиссию, которая не была в его руках, машину всю связанную с избирательными моментами, правоохранительными органами. То есть консолидирована власть в одних руках, то есть весь административный ресурс и все парламентское большинство, то, возможно, результат может оказаться еще получше для него, несмотря на ту популярность, которая у него есть в руках. Оптимизм. Для него? Да. Я вижу сценарии того, как проходили внесрочные выборы после волны популярности президентов и политических сил в других разных странах. И то, что сначала политическая сила очень популярна, потом проходит год-два, они решают скинуть балласт. Например, балластом может оказаться парламент, и на него всю вину. Проще избавиться от Кабмина. А потом парламента. То есть и внесрочные выборы, то это сценарий, который может приводить к очень разным результатам. Как к продолжению падения, как и по возвращению популярности. Например, сценарий: заменили кабинет министров, но не заменили Верховную Раду. Это было в Украине, когда меняли Яценюка на Гройсмана. К чему это повело? Это повело к резкому снижению популярности или остатков популярности президента Порошенко. Будет ли, возможно, такая дилемма у Зеленского, что он меняет кабинет министров, но не меняет Верховную Раду, и при этом теряет всю свою популярность? Такое может быть? Может быть. Поэтому может рассмотреть другой вариант. Оставляет кабинет министров, но меняет Верховную Раду, туда спускает, а потом уже переформатирует, дополнительно что-то меняет с кабинетом министров по итогу выбора в Верховную Раду. Такой сценарий очень возможен. И при этом сценарии возможны два варианта. Вариант, что он теряет полностью большинство в парламенте, и парламент стает ему неподконтрольный. То, как это сейчас. И возможен другой сценарий, что он оставляет в результате внесрочных парламентских выборов контроль над парламентом. Это будет
будет зависеть от доверия людей к Зеленскому, о чем вы правильно сказали. Оно снизится при любых обстоятельствах, оно будет ниже, чем оно было раньше. Но это также будет зависеть от других факторов, о которых я говорю, что от концентрации ресурсов в руках, от системы избирательной машины, от действий оппонентов, от контроля за всей правоохранительной системой, от действий самого президента, его решительности, от правоохранительных органов и так дальше, и так дальше. Поэтому результат может быть очень разный. Местные выборы могут быть лакмусовой бумажкой, такой вот, который проверочный? В этих условиях, которые они сейчас проходят, местные выборы могут быть как промежуточным этапом, так и финалом, завершением вообще цикла избирательных кампаний. Может быть так, что после местных выборов на некоторое время, на 2-3 года в Украине уже выборов не будет никаких, потому что прошли волны, циклы, и они определились с тем, что внесрочных выборов не будет. Это возможно при варианте, когда Зеленский и его команда примет решение такое, что такой парламент, который есть, скандальный, с разными там проблемами, необученными депутатами, но лучше держаться того парламента, который есть, и потом уйдем все вместе. Это раз. Сценарий, вариант, который может быть. Вариант совсем другой, который может быть, что парламентские выборы пройдут прямо с местными выборами, вместе взятыми. И такой вариант может произойти. А может быть волна выборов, что сначала очередные местные выборы, а потом внеочередные выборы в Верховную Раду. Но тогда, если это такой сценарий, внеочередные выборы в Верховную Раду, тогда мы говорим не про год, а про больше, про 2021 год. То есть 2019 год местные выборы, 2021 вторые выборы. Но, как видим, очень много зависит от настроения людей. То есть в этом тоже специфика Украины, чем Украина отличается от России, от Белоруссии, от Казахстана. К сожалению, мы отличаемся от стран Европейского Союза, где в случае падения доверия, где в случае разных скандалов люди сами идут в отставку, их не просто исключают с фракции, они пишут заявление, вообще уходят с политики, складывают мандат. У нас остаются такие политики, и они влияют на все то, что есть. То есть это негатив, чем мы негативно отличаемся от стран Европейского Союза. Но что позитивно отличает нас от тех же стран, России, Белоруссии, Казахстана, Украину, это тем, что при любом из вариантов, если люди меняют свое отношение, если люди меняют свое мнение, это приводит или к потере популярности власти, и она тогда не может делать никаких очень сильных трансформаций. Людям не нравятся эти люди, и люди фактически этим не допускают изменения этими людьми чего-либо сильно в нашем обществе. Или к внесрочным выборам, или Верховной Рады, или президента потом. Но вряд ли в этой ситуации, которая есть, столько много слух откажется служить своему господину, что Банковая потеряет контроль над Верховной Радой. Народу вы имеете в виду, своему господину? Нет, господин у них это все-таки Зеленский. Народ доверил Зеленскому и парламент, и кабинет министров. У нас остается 3 минуты до конца эфира. Я бы хотел нашу встречу закончить все-таки нормандским форматом. Я знаю, что эксперты не очень любят делать прогнозы, но тем не менее я люблю, когда эксперты их делают. По поводу этой встречи, как вы можете спрогнозировать, чем она закончится? Я уже один раз фактически ошибся тем, что я прогнозировал отсутствие этой встречи, потому что я не видел никакой мотивации для Путина ее проведения. Поэтому второй раз ошибаться уже не хочу на протяжении этой встречи, а самое большее, чего не хочу, это того, чтобы мы с вами были в горечи и печали от этих результатов. Поэтому, несмотря на все сигналы, которые приходят о том, что нас загоняют на поле, которое нам уготовано, где все только минное, и на куда бы мы ни остановились, мы взорвемся на какой-то из этих мин, я все-таки желаю разминировать нашим дипломатам небольшую линию этого нормандского поля и по ней провести президента для того, чтобы не потеряла Украина. Потому что рейтинги рейтингами, президент президентом, а на кону вообще-то национальная безопасность нашей страны. Но дело в том, что мы не знаем, с чем мы туда идем. По крайней мере, люди не слышат, наш план действий. Чего мы хотим. У нас есть какие-то красные линии, мы говорим о территориальной целостности, а что дальше, что внутри этих красных, непонятно. Для нас одна непонятная линия. Что будет санкционным режимом Европейского Союза и международного общества в сравнении с Москвой? Потому что, мне кажется, очевидно, что в ближайшее время война не окончится, и оккупированные территории нам никто не отдаст, но при этом непонятно. Эта встреча, которую Путин срежиссировал так, что ему нужен промежуточный результат, это газ,
и это соглашение с Европейским Союзом о том, что газ продолжает идти в сторону Европейского Союза, в том числе через Украину транзитом, потому что пока все не готово для того, чтобы Украину обойти, и поэтому они встречаются. И это промежуточная цель. И еще, может, некоторые дополнительные промежуточные встречи. Или все-таки мы накануне большой угрозы для нас, это фактически разрушение проукраинской коалиции. И тогда Украину оставляют по чуть-чуть один на один с Кремлем глаза в глаза. Я думаю, что в Европе, несмотря на свои меркантильные прагматические интересы, все-таки живут не дураки, и я надеюсь, они должны как-то понимать, что вопрос здесь не только безопасности Украины, это вопрос европейской безопасности. Спасибо. Александр Солонтай, эксперт по политическим вопросам, был гостем нашей студии. Дальше в нашем эфире информационный выпуск «Заман» с Олесей Галыч. Так что не переключайте и подписывайтесь на наш YouTube-канал. Все самые интересные моменты наших эфиров уже там. Спасибо. Победа февральской буржуазно-демократической революции в начале 1917 года завершилась падением монархии и приходом к власти новых политических сил. Она была тем шансом, который дала история Российской империи и народам, которых она угнетала, в том числе крымско-татарскому. Сегодня наша политическая жизнь, оборвавшаяся 1,5 века тому назад, обретает поистине новое рождение. Этими историческими словами муфтий Крыма Номан Челебиджихан открыл первый Курултай крымско-татарского народа. В декабре 1917-го на Курултае была принята подлинно демократическая конституция. В ней говорилось о всеобщем избирательном праве, упразднении званий и сословных привилегий, о равноправии мужчин и женщин. Первый Курултай крымско-татарского народа. Вехи, события, личности. Смотрите в субботу и воскресенье, 30 ноября и 1 декабря, в 17:30 по Киеву и 18:30 по Крыму. В программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Halkımızın belli namlı koreografı ve oyuncusu meşhur Nazik Dülber oyunlarından Tım oyunu sanalaştırdı. Birinci olarak koreografiya bilim yurtunda tahsil algan oyunculardan Enver Aliyev. Бүгінгі біздің қараманымыз 90 yaşındaki Zeytullah Ağa Halilov. Bu insan öz başından çok kıyınçılıklarını geçirdi. Lakin buna bakmadan o daima her şeyde iyilik göre ve yaşayışını can yürekten sever. 36 koyunu 8 maşına yüklediler. Bana diye bala çağa koterip attılar, şıplar. Bir yerde de toktatsalar, yani varıp soğan etsek, eğer keşke kalsak, o yerde bir daha adam yok. Aslında bugünkü yaşlarının fikri böyle, yani sürgünlük geçti. Bu ağır nesilden nesilge geçiyor. Biz onu yavaş yavaş unutmak gerekmiz. Çünkü yaşayışımıza tesir ete degen fikirler çok ola. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Bilesiz Sevil Hanım, bu fikirge men pek karşı çıkam. Biz onu nasıl unutayıq? Bu bizim tariximiz, bu bizim facialı bir tariximiz. 21. asırda internet bizni kaplap aldı. Sizin fikrinizce şimdi kitaphaneler ne derecede aktual, insanlar keleler mi ve aslında kitaphanelerinin yaşayışını nasıl siz görüyorsunuz? Bizim kitaphanemizde olan şeyler internette yoktur. Biterimizin obaları, pek büyüktür kayaları. Allah kısmet etmesin bizim
nesil bağalarga şu Ural'ın dağları. Менімше, bu insandan biz çok şeyge öğrene bilemiz. Aynı bu işni biz bugün becerecekmiz ve onun aile azalarıyla tanışılacakmız. Kettik. Вівторок, 26 листопада, 2105 день окупації Криму Росією. Ви дивитеся інформаційний випуск «Заман». Я Олеся Галич. Вітаю вас. Автотроща на трасі Київ-Одеса. 11 учасників руху не розминулися через ожеледицю. В Омському районі сьогодні зранку зіткнулися 5 легковиків, стільки ж вантажівок і ще один рейсовий автобус. Повідомляють про 3 травмованих. Рятувальники досі розтягують потрощені автівки, а рух по трасі відбувається у реверсному режимі. Знову заборонені Мінськом міномети. Бойовики на Східному фронті тиші не хочуть. За минулу добу зафіксовано майже десяток ворожих обстрілів. 82-гі міни прилітали до українських опорників в районі села Кримське на Луганщині, а також на Донеччині на Бахмутській трасі біля селища Луганське. Окрім того, там же в районі Бахмутки російські найманці гатили з гранатометів по Зайцевому і Троїцькому. Володимир Зеленський провів телефонну розмову з очільником Кремля. Як повідомила прес-служба українського президента, обговорювали повернення Росією військових кораблів Яни-Капу, Бердянськ, Нікополь минулого тижня. Володимир Зеленський наголосив на необхідності повернення всього озброєння, обладнання та документації, що перебували на цих суднах. Також президенти торкнулися газових питань, зокрема переговорів у тристоронньому форматі Україна, Росія, ЄС. Припинення вогню та відновлення територіальної цілісності України обговорюватимуть під час зустрічі у нормандському форматі. Про це розповів Володимир Зеленський. Він записав ролик під назвою «Відверто з президентом». В 12-хвилинному відео, знятому на телефон, глава держави йде по вулиці і розповідає про актуальні теми за минулий тиждень. Володимир Зеленський нагадав, очільники України, Франції, Німеччини та Росії узгодили дату зустрічі у нормандському форматі. Вона має відбутися 9 грудня. 9 грудня відбудеться ця зустріч, вона дуже важлива. Починаємо готуватися до цієї зустрічі. Чесно кажучи, готові, але треба ще трішки попрацювати. На жаль, втрачаємо наших героїв, втрачаємо наших кращих. Чим швидше ми зможемо проговорити про припинення вогню, тим менше пострадають наших людей. Також Володимир Зеленський розповів про те, що Україна відкрила 2 оновлених пункти пропуску на адмінмежі з Кримом. Але підкреслив, це тимчасове покращення, адже окупований півострів є частиною України і обов'язково повернеться під контроль. 2 КПВ відкрили Чонгар і Каланчак. Ми розуміємо, що це не на все життя, тому що ми обов'язково повернемо Крим і всі наші території. Єдиний підхід до Росії. Країни-члени НАТО наступного тижня на саміті у Лондоні обговорюватимуть спільну позицію стосовно поведінки Кремля. Про це напередодні заявив генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг після зустрічі з президентом Латвії Егілсом Левітсом у Брюсселі. З його слів, НАТО залишається єдиним гарантом європейської безпеки в умовах нарощування Росією військової потужності. Наші сили запобігають конфліктам і зберігають мир і надсилають чіткий сигнал, зокрема країнам Балтійського регіону, що ми дотримуємося своїх зобов'язань щодо їхнього захисту на тлі того, як Росія демонструє дестабілізуючу поведінку. На саміті НАТО ми обговоримо нашу єдність і наш єдиний підхід до Росії.
Із моїм звільненням хеппі-енд не настав. З такими словами виступив у Європарламенті колишній бранець Олег Сенцов. Він нагадав, за ґратами кремлівських в'язниць досі перебувають понад сотня політв'язнів, більшість з яких кримські татари. А у застінках так званих ДНР та ЛНР утримують більше 200 українських військових та активістів. Серед них є жінки та навіть неповнолітні. До них не мають доступу жодні українські та міжнародні організації, тож нічого про їх стан невідомо. Они сейчас, в этот момент, продолжают находиться там уже не первый год. Я буду про них говорить каждый раз, когда я буду возле микрофона. И каждый раз буду призывать всех вас про них не забывать. Их очень много, пожалуйста, помните про них и делайте то, что вы делали для меня. І сьогодні в Європарламенті Олегу Сенцову вручать премію імені Сахарова. Церемонія відбудеться в день у залі засідань. Режисер виступить із промовою. Нагадаю, премію Сахарова Європарламент вручає організаціям та людям, які захищають права людей. Лауреатом Олег Сенцов став ще минулого року, але через те, що він перебував за ґратами, премію отримала сестра бранця. Нове житло для колишніх в'язнів. Артур Панов вже оселився у новому помешканні. Столичне житло йому, як і іншим 4 політбранцям, придбав фонд українського олігарха Віктора Пінчука. На новосіллі побували і наші колеги. І чи встиг освоїтися в новій оселі Артур Панов та які вже плани набудував, розпитала Вікторія Козуб. Артур Панов приймає у своїй оселі вже не перших гостей. Уже за звичкою спочатку проводить екскурсію. Розказуйте, що це у вас тут? Ну, це спальня. Квартиру купили так, що тут і меблі були, і все. Але більшість речей, звісно, вже приходилося купувати окремо, бо дуже багато з того майна, яке було на той момент, коли я ще не потрапив у російський полон, воно було знищено. В новій квартирі Артур Панов мешкає вже місяць. Дорога до його рідної оселі в окупованому Луганську нині закрита. На непідконтрольній Україні території лишилися найдорожчі люди – батьки. З часом і їх планує перевести до столиці. У те, що йому подарують квартиру, не вірив до останнього. До останнього моменту, звісно, не вірилося в те, що вже я нарешті повноцінний киянин. Це те ж саме, що ви запитаєте мене, які б не були емоції, коли я тільки приїхав до України. Розумієте, це те ж саме насправді. Бо свідомість, вона відмовлялася це сприймати, цю інформацію, бо вже нарешті ти усвідомлюєш, що ти на свободі, що ти вже держава тобі допомагає. Колишній бранець розповідає, у російських застінках багато читав. Нині на полицях зберігає здебільшого наукову літературу. Книжки є різні, починаючи від правоохоронної діяльності, юриспруденції, правознавства. Серед інших помічаємо Біблію. Її, каже, отримав у подарунок. У мене була своя стільникова Біблія в Росії, і я її там прочитав декілька разів. В таких місцях насправді повинно бути хоч щось позитивне. А Біблія, вона в життя кожної людини, вона і приносить саме це насправді. Бо те, що там написано, це є звичайні людські істини. Артур Панов потрапив до російської в'язниці у 17. У Росії його звинуватили у шпигунстві та підготовці до терористичного акту. За це дали 8 років. Половину він відсидів. На волі опинився після обміну бранцями. За 3 місяці на свободі вже чимало напланував. Каже, найперше хоче отримати вищу освіту у столичній академії внутрішніх справ. А ще створив власний громадсько-політичний рух, аби захищати права етнічних українців та іноземців, які потрапили під політичні репресії. Ми повинні думати також і про них, аби захищати їхні права, бо ситуація, наприклад, з Марківим, вона є дуже таким яскравим прикладом того, що і в інших країнах, які навіть це не Росія, а вже інші європейські країни, інші в значній степені порушуються права українців. Другий момент, тим, що ми займаємося захистом прав не тільки етнічних українців і громадян України, а і представників інших країн, які потрапили на своїй батьківщині під політичні репресії. Окрім Артура Панова, по квартирі у столиці отримали ще 4 колишніх бранця Кремля, які до ув'язнення жили на окупованих територіях. Це Володимир Балух, Олег Сенцов, Олександр Кольченко та Олексій Сизонович. Також сертифікати на житло вручили ще й 24 українським морякам, які повернулися з полону у вересні 2019-го. Вікторія Козуб, Алі Карімов, Заман, АТР.
Стань їх голосом. Кримська солідарність розпочинає новий проект на підтримку кримських бранців Кремля. Для них єдина можливість захистити своє добре ім'я – несправедливі суди окупантів. І лише іноді на них вони мають право висловити свої думки. Втім, на волі у в'язнів є рідні, друзі та ті, хто добре знає загратованих. Активісти закликають їх розповідати про бранців, щоб про них дізнавалися якнайбільше людей. Першою естафету прийняла художниця Зарема Трасінова. Вона розповіла про Ернеса Аметова. Він фігурант так званої справи про тероризм з 2-ї Бахчисарайської групи. За ґратами з жовтня 2017-го з родиною Аметових Зарема Трасінова познайомилася близько 30 років тому після повернення з вигнання у рідний Крим. Ернест та двоє його братів виросли на очах художниці. Була вона і на його весіллі та бачила народження його дітей. Я не могу ни одного слова, даже капельку темного пятна какого-то у этого ребенка найти. Это уже взрослый мужчина, зрелый человек, который понимает всю ситуацию в мире, который не позволил бы себе никакого-нибудь действия против каких-то, зная законы, сам юрист, какое-нибудь действие позволить себе, чтобы нарушить что-то, маловероятно. Поэтому хочется верить, что справедливость восторжествует. Активісти Кримської солідарності закликають небайдужих надсилати свої відеоролики, щоб показати справжнє обличчя тих, кого окупанти намагаються представити терористами. Водомети і десятки затриманих. Так завершилася третя спроба акції протесту у Тбілісі через провал парламентом голосування про перехід країни на пропорційну систему виборів. Напередодні увечері у середмісті грузинської столиці, за повідомленнями місцевих ЗМІ, зібралися до 15 тисяч людей. Біля будівлі парламенту на проспекті Руставелі вони розбили намети і хотіли зірвати ранкове пленарне засідання. А дорогою до парламенту активісти встигли ще й на годину заблокувати кафе, в якому вечеряла президент Грузії Саломе Зоробішвілі. З оточення лідерку країни вивела держохорона, поки силовики відтісняли натовп. А на ранок людей почали розганяти водометами із-під будівлі парламенту. Сталися сутички, повідомляють про 3 травмованих. Відомо також, що арештували майже 3 десятки учасників пікету. Вже втретє за кілька місяців уряд використовує спецназ, аби придушити протест людей. Але ми знову повертаємося, тому що ми боремося не просто за владу. Ми боремося за те, щоб повернути право вибору, яке в нас вкрали. І ми збираємося боротися до кінця. Потужний землетрус в Албанії, який відчули і в Косово, і в Греції. Вже відомо про 7 загиблих, ще близько 300 людей поранені. Підземні поштовхи глибокої ночі магнітудою 6,4 бали зафіксували в Адріатичному морі за 30 кілометрів від албанської столиці Тірани. Наймасштабніших руйнувань зазнали міста Дуррес, Курбін і Тумана. З-під завалів рятують людей, багатьох ще вважають зниклими безвісти. А в Дурресі під ранок вдалося дістати з руїн живими 2 хлопчиків. Я відчув поштовх у своїй спальні, одразу вискочив з ліжка і побіг до дитячої кімнати, аж раптом двері просто ляснули мене по обличчю. Я впав і пошкодив руки. Це жах. МЗС України просить наших співвітчизників, які нині опинилися у зоні стихійного лиха, негайно повідомити про себе близьким або звернутися до почесного консула в Албанії. І це все, чим встигаю поділитись. Більше новин кримсько-татарської менш ніж за годину розповість Гульсум Халілова. Завжди актуальну інформацію шукайте на сайті ATR.ua, а найцікавіші епізоди на нашій YouTube-сторінці. Гарних новин вам і дякую, що обираєте АТР. Пророк Мухаммед, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Каждая умра после предыдущей служит искуплением совершенных между ними грехов. Что может быть прекраснее того, чтобы совершить путешествие к 2 святыням ислама в Мекке и Медине, ощутить спокойствие и умиротворение на земле, по которой когда-то ступал наш любимый пророк. Да благословит его Аллах и приветствует. Ведь умра является искуплением от грехов и средством от бедности. А по мнению некоторых ученых, она является даже ваджибом,
В священный месяц Рамадан умра по награде приравнивается к хаджу. И не забудьте про награду в мечети пророка. Да благословит его Аллах и приветствует. Откройте свой путь к Каббе вместе с Кабайоло. Продолжается информационное утро на АТР. И гость этого часа – политический аналитик Александр Мусиенко. Доброе утро. Добрий ранок, вітаю вас. Поговорили о кораблях и газе. Президент Украины Владимир Зеленский накануне пообщался по телефону с российским коллегой Владимиром Путиным. Об этом сообщает пресс-служба Офиса президента. Лидеры двух стран обсудили возможность возвращения оборудования и вооружения, которое было на захваченных год назад кораблях Бердянск, Никополь и буксира Яны Капу. А под российское посольство в Киеве, дабы высмеять мелочность россиян, активисты принесли все самое необходимое. Унитазы, вантусы, нижнее белье и средства гигиены. Давайте посмотрим, как это было. Хорошие, ребята, хорошие. Надо, чтобы ношеные были. Короче, дыряві. Все, то, що надо. Інакше без населення. Ми думали, що Володимир Путін хоче бонус, так сказати. Або, можливо, Кремль хоче спілкуватися. Ладно, щоб не стирані були. Стирані, ношені на Придністров'ї в 15-му году. Виявляється, все простіше, вони просто хочуть брудну білизну. Виявляється, розумієте, наші простіше це геніально. Єдина проблема – те, що у людей дійсно немає унітазів, немає шкарпеток. І ми вирішили Ну вот, кстати, когда Владимир Зеленский комментировал разговор с Путиным, он ничего не говорил про унитазы и нижнее белье, он говорил про оборудование. Но, тем не менее, в этом разговоре они не говорили о предстоящей встрече, как в нормандском формате. Как вы считаете, почему? Ну, ми ж не знаємо. Може, й говорили. Те, що видається в прес-релізах, це переважно відсотків 50 інформації, та, яка обговорюється. Так? І можна сказати, не говорили, але я думаю, що якісь деталі обговорювали. Хоча, звичайно, що мені взагалі видається, оця розмова зараз, вона не дуже правильна і не дуже доцільна. Тому що... Ви маєте до зустрічі? Ні, оця розмова телефонна. Чому? Тому що, дивіться, Росія проводить, як завжди, інформаційну спецоперацію. От було проміжне рішення, наказ Міжнародного трибуналу з морського права 25 травня цього року повернути негайно, безумовно, українських незаконно захоплених моряків, а також кораблі. І третя умова, яку ще Росія не виконала і про яку мало говорять, це закрити всі кримінальні справи по обвинуваченню українських моряків, по тому, що вони понапридумували державний кордон в Криму і так далі. Зараз Росія ці кораблі повертає. І в інформаційному просторі через свої медійні агенції різні Росія це подає як жест доброї волі. Вони не кажуть, що це нас і так зобов'язали зробити, що ми мали це виконати безумовно і негайно. А вони кажуть, от дивіться, от ми жест доброї волі, і починається інформація напередодні. Я просто моніторю західний інформаційний простір, хто знає, хто дивиться, спостерігає, той бачить, що напередодні нормандської зустрічі можна говорити про якесь потепління, про те, що Росія повертає ці кораблі. Президент їх зустрічає, всі констатують, що там знято все, і закінчуючи унітазами, вже ж про це всі говорять. А найголовніше, про що пишуть деякі видання і експерти, говорять системи зв'язку, які там були американські. Я подивлюся, як Росія їх віддасть. Щось в цьому дуже маю великі сумніви. Інше обладнання, це все знято, вони повертаються в непридатному для використання стані. Ми зараз маємо їх рекомендувати, як кажуть, щонайменше 3 місяці має пройти до того, як ми зможемо їх використовувати знов. І виходить президент України, телефонує, і як це сприймається? Росія це знову подає, що президент фактично України
подякував президенту Російської Федерації за такі жести. Вони це так будуть зараз розкручувати в інформаційному просторі. Тому мені здається, що недоцільно. Ну, это и даже в нашем информационном пространстве выглядит несколько странно. Зачем звонить и разговаривать про корабли, когда вопрос уже решен? Абсолютно так. І по-перше, по-друге, якщо і говорити, то якщо вже ми поставили питання, правильно, поверніть обладнання, там судові журнали, документи тощо, це правильна постановка питання, хоча я сумніваюся, що повернуть. Третій момент – це ж закрити всі кримінальні справи, щоб не було цих інсценуацій, як в Росії подають, що це докази в кримінальному провадженні. В Україні вони передані на відповідальне зберігання. Що це за нісенітниця? І от ми довкола цього всього обігруємо цю ситуацію. Другий момент – газ, я прекрасно розумію, тому що і міністр закордонних справ Німеччини Маас був на минулому тижні в Києві, і, в принципі, левова частка цього обговорення, яке було з українським міністром закордонних справ, зокрема, воно було присвячено якраз газу, тому що зима, Європа потребує збільшення об'ємів, зараз будуть пікові навантаження. Північний потік-2, щоб там Росія не розповідала, не хвалилася, він не готовий. А навіть якщо запустять його з цього року, то він на повну потужність не запрацює, а спочатку тестовий режим, поки перевіряться всі трубопроводи. І так для них важливе питання газу. І тут зараз теж важливий момент, тому що ми бачимо, що робить Росія. Росія, як завжди, намагається використовувати свої аргументи, які вона, засоби тиску, шантажу, те, що їй найкраще завжди вдавалось, це газ. От газове питання і щодо України, і щодо Європи. Це ж вже історія показала, що шантаж постійно включається і намагається купувати і українських, і європейських політиків якраз газовим питанням і різними схемами. И вот в прошлом году мы уже хвалились тем, что мы слезли с газовой российской иглы, мы занимались там реверсом, а что сейчас ситуация? А зараз питання транзиту зависло в повітрі. Ми все-таки ж транзит йшов і в минулому році через Україну. Зараз договір по транзиту закінчується. Що найбільше хвилює, зокрема, європейців? Проблеми України – це в меншій мірі, це в більшій мірі проблеми України, менші, мабуть, там Німеччини, чи Італії, чи Австрії, які забезпечуються, зокрема, трубою, яка йде через Україну. Так от, питання цього транзиту треба вирішити. І Росія, що вони зараз роблять? Вони намагаються це прив'язати до нормандської зустрічі. Щоб тут нам не говорили, але це ж явно, воно ж очевидно підходить до цього. Бо от уже 1 січня, з 1 січня має бути новий контракт на транзит, питання зависло в повітрі, і Росія намагається, я так розумію, пропонувати то знижки, пропонувати то, може, підвищити плату за транзит, але при цьому, що вони кажуть, ви обнуліть свої вимоги в стокгольмському арбітражі. Простіть нам, пробачте ті понад 3 мільярди, які ми вам винні, на які сума постійно збільшується, бо пеня йде щодня, Росія не повертає. А ми тоді, може, там десь в якихось населених пунктах на Донбасі стріляти припинимо, десь там якийсь режим перемир'я забезпечимо, полонених ще повернемо українських. Тобто я думаю, що десь от довкола цього газове питання намагається прив'язати до нормандської зустрічі, і мені здається, що це абсолютно неправильно було б з українського боку на це погодитись, бо Росія почне шантаж, а там будуть європейці, які в це питання включаться і скажуть, може, давайте якось там порозумійтеся між собою трохи, все-таки газ потрібен і так далі, і так далі. Тому мені здається, що ці питання треба обов'язково розділити. Нормандська зустріч, нормандською зустрічю газ – це газ. Це інше питання, це економічне питання, це має говорити Нафтогаз, і створена вже спеціальна компанія, яка буде займатися безпосередньо газотранспортною мережею. І там досягати умов для сприятливих для України. А нормандська зустріч, Росія зараз це прив'язує. Це бачимо. Мы же не знаем, с чем мы идем на эту встречу нормандскую, да? То есть у нас нет какого-то публичного плана действий. То есть общественность может только в догадках теряться. Будет там газ, не будет. Российские требования непонятны, да? Это, кроме газа, это еще и особый статус, это и какие-то квоты для представителей ордлов государственной власти Украины, выборы. На что готова пойти наша сторона? Це дійсно зараз важко сказати, але аналізуючи той фактаж, який є приблизно, і дивлячись на те, що вже відбувалось,
Ну, наприклад, от зустріч ж була напередодні ще в липні цього року політичних радників, так званих Нормандської четвірки, де був міністр закордонних справ України, помічник президента чи радник президента пан Єрмак зовнішньополітичних питань. І вони обговорювали певні речі. Про що говорили, ми ж теж достеменно не знаємо. Але після цього пан Пристайко сказав, що ми розглядаємо можливість проведення виборів на тимчасово окупованих територіях навесні 2020 року. Тобто пішла якась дозована інформація. Потім зрозуміли представники влади, що це викликає велике обурення в суспільстві, справедливе цілком. Люди почали виходити на вулиці і трошки заглушили, почали говорити, що є так звані ці червоні лінії, за якими не вийдемо. Це виведення російських військ, це контроль кордону, це припинення гарячої фази війни, і тільки після цього говорити про вибори. І з'явився лист щодо формули Штайнмаєра, цей знаменитий вже, де обговорювалися теж питання особливостей порядку місцевого самоврядування. От вам щонайменше 2 питання на порядок денний цієї зустрічі. Я майже впевнений, що вони будуть обговорюватися. Перший момент, який має бути закон про порядок місцевого самоврядування в цих регіонах, особливого самоврядування, що там має бути вписано, які механізми. І друге, коли проводити вибори, як проводити і за яких умов. Тобто, вже про це і президент казав, ми актуалізуємо, ми будемо дати якісь ставити. Це щонайменше 2 теми, які будуть там на обговоренні. Одним из условий Кремля для встречи Нормандской четверки было разведение сил в районе станицы Луганской, Золотого и Петровского. На прошлой неделе на последнем участке завершили процесс разминирования, однако по данным Украинского министерства обороны, боевики тайком перемещают тяжелое вооружение на новые позиции поближе к линии разграничения и отрабатывают точность стрельбы из артиллерии. И что прямо сейчас происходит на линии огня? Спросим у руководителя штаба межобластного объединения «Терен-Восток» национального корпуса Владислава Соболевского с позывным «Борисфен». Доброе утро, Владислав. Доброго ранку. Как обстоят дела на передовой? Насправді традиційно є обстріли, але група ветеранів та волонтерів, які зараз, скажімо, з боку української нації, не з боку області, здійснюють інспектування першої лінії, наскільки це можливо, були в Кримському нещодавно. Вони спостерігають обстріли, і ви самі знаєте, що ось більше 30 поранених за останні декілька тижнів Україна має і, на жаль, загиблих. Тобто, я думаю, не найкращий клімат для майбутньої зустрічі в нормандському форматі, насправді. Эта обстановка как-то поменялась после того, как стала известна дата встречи в нормандском формате? Стало больше обстрелов, меньше обстрелов по сравнению с началом разведения? Якщо ми з вами згадаємо, то дискусія щодо нормандського формату з'явилася декілька місяців назад, і саме в цей час, ви праві, ось відбувається ескалація ось на протязі всього періоду. Тобто Путін таким чином, як я розумію, тисне, стимулюючи Зеленського, він їм маніпулює, ось вирушити до нормандського формату, де він для нього, я думаю, розставив певні пастки. Большое вам спасибо, что были с нами на связи. Владислав Соболевский, руководитель штаба межобластного объединения «Терен-Восток» национального корпуса. Как вы объясните такой фон перед переговорами? Це ще нормально, більш-менш, якщо так можна сказати, тому що зазвичай перед будь-якими переговорами Росія збільшує кількість обстрілів, дуже інтенсифікує. Більше того, мова може йти про можливе загострення. І не виключено, не дай Боже, що воно може статися і зараз. Це теж. Це завжди спосіб тиску Російської Федерації. Вони використовують військову силу для того, щоб змусити піти на поступки. Але я думаю, що вже роки війни все-таки навчили українську владу і українських військових, уже досвід певний здобули, що мають справу з Росією. Хоча я сумніваюся, що всіх навчили, бо дуже багато все ж таки лунає зараз закликів про те, що насправді домовитися так легко, і насправді Росія дуже швидко виконає всі умови, припинить обстріли і так далі. Але я думаю, що було б справедливо і
правдиво сказати людям відверто, що максимально чого можна зараз досягнути на цих всіх зустрічах, і пік, мабуть, дипломатичної майстерності, що було б можливим, це припинити гарячу фазу війни, тобто досягти якогось режиму перемир'я сталого, припинити обстріли і все. Так звану, заморозку не заморозку, але припинити гарячу фазу війни, а далі рухатись по політичній частині. Це те, що зараз можливо, тому що в частині іншого чогось досягти того, що зараз прямо Росія піде з України, забере військових, забере свої окупаційні адміністрації, припинить окупацію Криму теж, до речі. Це ж у нас треба ж розуміти, бо я ці питання не розділяю. Для мене одне наслідок другого. Тобто початок був в Криму, далі продовжилось на Донбасі. І поки ми не знімемо два цих питання, щоб Росія пішла і звідти, як ми можемо говорити взагалі про якесь там досягнення миру в перспективі з Росією. Тому максимум, це, що зараз можна зробити, це припинити гарячу фазу війни. Ну и вот по результатам опроса, проведенного Фондом демократической инициативы, идею разведения войск, ну и, наверное, в том числе и мир, да, поддерживают почти 60% опрошенных украинцев. А вот как к этому относятся украинские военные, рассказал в интервью Укринформу начальник Генштаба Руслан Хамчак. Давайте послушаем. У військах в значній більшості розведення сприймається нормально, тому що армія – це ті військові люди, які розуміють, якщо хтось приймає рішення, значить він має для цього привід та підстави. Сьогодні ми хочемо, щоб була поновлена територіальна цілісність і було зась для когось навіть руку до неї протягувати. Наша риторика такая миролюбивая, мы говорим, что мы поддерживаем разведение, мы за мир, а с той стороны увеличивается интенсивность обстрелов. И на этом фоне как-то наша позиция выглядит не очень выигрышной, нет? Вам так не кажется? Ну, бачите, вона настільки суперечлива, ця позиція, як і, мабуть, ця цитата шановного пана генерала Хамчака, бо я читав це інтерв'ю повністю. Там є багато правильних речей, але оцієї фрази я, відверто кажучи, я не зрозумів. Тому що ми з одного боку кажемо, що ми хочемо поновити територіальну цілісність, щоб зась було ворогам, а з іншого боку при цьому нормально сприймаємо розведення військ. Ну, якийсь дисонанс тим більше чути від начальника Генерального штабу. Я розумію, якби про це говорив політик чи дипломат, це нормально, мабуть, йому така риторика і притаманна була би. Але коли це говорить військовий, то це щось трошки так цікаво. Ну, це нехай пан Хамчак коментує. Военные хотят быть еще и немножко дипломатами. Да, так. Ну, давайте еще поговорим, как раз, когда мы уже заговорили о Востоке, неспокойно и в прифронтовом городе Славянске один из посетителей местного ночного клуба вместе с охранником избили заместителя мэра города Андрея Рубана за одно только замечание относительно звучащих там песен Олега Газманова о доблестной российской армии. О происшествии поговорим с самим Андреем Рубаном, заместителем мэра города Славянск. Доброе утро. Доброе утро. Расскажите, пожалуйста, подробнее, в деталях, то есть как все происходило, во сколько это произошло, в каком заведении, как происходил ваш диалог. О, к сожалению, по-моему, оборвалась связь. Да, связь, телефонный звонок сорвался, но я надеюсь, мы еще получится его восстановить. Ну, тогда давайте пока продолжим. По поводу вот этих вот противоречивых, миролюбивых заявлений. Может, не стоит военным быть дипломатами одновременно? Ну, ви розумієте, це ж все-таки теж начальник Генерального штабу, і його можна, мабуть, зрозуміти з тієї точки зору, що, ну, якби він був не згоден з якимись наказами чи рішеннями Верховного Головнокомандувача, в даному випадку президента, він би мав піти в відставку, так, і сказати: я з цим не згоден, я публічно висловлюю свою позицію, свою незгоду, я йду. Хай приходить хтось інший і ці накази виконує. А так як він безпосередньо причетний до виконання цих наказів, ну що, як він може сказати, я не згоден. Більше того, я знаю, дійсно, військові готові виконувати накази, ніхто не буде займатися там саботажем чи іншими речами, але ж моральний дух теж треба оцінювати. І якщо в них є оцінки, то, я думаю, пан Хамчак не зізнається, що декому це дійсно не подобається. Багатьом військовим таке рішення, воно не подобається. Вони наказ виконають, звичайно, знову ж таки, все як
вимагають статути і законодавство, але є люди, яким це не подобається, які не розуміють, як можна відвоювати спочатку кожен цей клаптик землі, а потім з нього йти. Але режиссеры подсказывают, я вас перебью, что появилась связь с Андреем Рубаном. Доброе утро. Доброе утро еще раз. Пожалуйста, расскажите вот в подробностях, как произошел конфликт, что это за заведение, во сколько это было, как все происходило? Ну, я начну с того, что на самом деле немножко журналисты уже раздули информацию. Избиения как такового не было. Действительно был конфликт с охраной и несколькими посетителями по поводу того, что в заведении, это караоке-бар «Соло», который находится в городе Славянске, поставили песни Олега Газманова «Москва, звучат колокола» и «Офицеры-россияне». Ну, на мое замечание, вроде бы первоначально отреагировали на первую песню. Через 5 буквально минут поставили вторую. Я сделал уже замечание более таким, ну, знаете, как более эмоциональное, на что охрана, я считаю, неадекватно среагировала, скрутила меня и вывела со второго этажа на улицу на глазах моей жены. Здесь как бы конфликт можно было решить буквально за пару минут, убрать песни из эфира, и ничего бы не было. Ну, все пошло по другому сценарию. В процессе конфликта я вызвал полицию. Полиция, к сожалению, не смогла пресечь там другие действия посетителей, которые там пытались мне угрожать и оскорбляли всячески. На данный момент, насколько я знаю, областная полиция проводит внутреннюю проверку по действиям сотрудников полиции, которые приезжали на это событие. С собственником я поговорил, собственник пообещал, что охрана принесет извинения. Так, в принципе, и вроде бы, как говорят сейчас общественные активисты, которые также разговаривали с собственником кафе, вроде бы в репертуаре уже больше не будет таких песен. А как так могло вообще получиться, что в прифронтовом городе звучат песни человека, который официально является лицом, который несет угрозу нашему государству? Ну, к сожалению, я могу констатировать тот факт, что среди жителей Славянска и других близлежащих городов лица, которые симпатизируют России, их достаточно много. Некоторых из них я понимаю, так как у них есть там родственники, какие-то связи с Россией. Для некоторых просто Украина является пустым звуком. К сожалению, это есть. Я считаю, что Украина проигрывает здесь прежде всего в способах пропаганды. Даже на этом примере я просмотрел ленту российских новостей. Эту новость подхватили, перевернули ее с точностью да наоборот. Рассказывают о том, что несмотря на бандеровцев, жители Славянска там за русский мир и так далее. Украина, к сожалению, пассивно работает даже со своим населением в этих вопросах. Для меня этот вопрос принципиальный. В 2014 году моя семья находилась здесь, я работал в Киеве. Дом моих родителей, мой дом попал под обстрел, были разрушения. Кроме того, я для себя четко представляю, кто является источником агрессии в нашем государстве. Да? Для меня это не гражданский конфликт, для меня это война между соседними государствами. Поэтому для меня это принципиальная четкая позиция. К сожалению, не у всех такая позиция, как в Славянске, так и, я думаю, в Украине в целом. Спасибо вам большое, что были с нами на связи. Андрей Рубан, заместитель мэра города Славянск. Такая вот тревожная тенденция даже в городе, контролируемом нашими властями. Заместитель мэра говорит о настроениях, которые царят массово, о пророссийских настроениях. Что уже говорить о территориях, которые находятся под контролем российских оккупационных войск. Вот его претензия прозвучала. Украина не дорабатывает. Как вы считаете, почему? Тут є дві сторони медалі, розумієте? З одного боку десь не допрацьовує, можливо, а якби почала масово допрацьовувати, от уявіть собі зараз, наприклад, масову українізацію. Давайте допустимо, наприклад, те, що було в історії, до речі. І масова українізація доходила аж до території, зокрема, які сьогодні займає Російська Федерація. Там також були документи ще в 30-х роках, які велись українською мовою.
Так, і писали з українською мовою, і школи були, все, що б зараз сказали. Мабуть, би почали розповідати про те, які фашисты, які як навязывают нам думку, як навязывают нам мову и так далее. Не, ну, если бы в 30-м году украинизация закончилась бы успешно, то, глядишь, да. бы и те російські території би так, звичайно, абсолютно правильно. Якби не було прийнято рішення про те, що навіть комуністи стають національно свідомими, навіть комуністи свої національні, то в цьому то є і проблема зараз. З одного боку починають говорити про те, що є одне крило, яке каже, та ні, треба все-таки давайте ми сюди якийсь наш український світ замість руського міра, українські школи, українську мову, українську літературу і так далі, українське телебачення. З іншого боку кажуть, да ні, ну ми ж живемо в 21 столітті, це ліберальний простір, давайте тут може бути і Росія присутня і так далі, і так далі. Це, ну, і до війни це как би восприймалось нормально. Да, нормально. До війни. Так. А зараз це, звичайно, сприймається якось так, як мінімум, мабуть, дивно. Але є багато людей, які, незважаючи на війну, які, незважаючи на те, що Слов'янськ, я пам'ятаю, я туди приїздив буквально там, як тільки він був звільнений, бачив це на власні очі, що там було, що там лишив цей руський мір, зруйновано все і так далі. Але хто це відбудовував? Це Україна все відбудовувала, поновлювала життя українська влада. А так в мене запитання до цих людей, які Газманова там слухають і так далі. У них електрики не було, коли в Слов'янську був Гіркін. Не було де телефон мобільний зарядити, мобільний зв'язок не працював, продуктів не було, магазини були закриті, комендантська година була. Вони от до цього прагнуть повернутися. І як місто змінилося, коли знову повернулася українська влада, нормалізувалось життя, продукти з'явилися, електрика з'явилась, комунальні послуги, вивезення сміття почало. Ну всі речі, які притаманні місту, вони почали працювати. Оце приклад людей. І є просто, я не знаю, як це можна назвати, чи якоюсь залежністю вже психологічною, чи я не можу пояснити ці явища от на рівні психології, тому що, ну знаєте, українське телебачення українським телебаченням, там, українські ЗМІ українським ЗМІ. Але мене ж, наприклад, от як громадянина, не українські ЗМІ в кінцевому випадку, хоча їхня заслуга є в цьому, формували як громадянина. І не телебачення чи газета може тебе змусити любити свою батьківщину, поважати свою державу. Мабуть, це речі якісь більш глибинніші, мабуть, це речі все-таки до того, що ти в голові для себе маєш визначитися, з ким ти, де ти, як ти. Це послідствия совка? В тому числі, мабуть, і так. Хоча я, коли спілкуюся з багатьма людьми і намагаючись їм довести, що Донбас руйнувала не теперішня влада там чи минула, а ще, мабуть, позаминула, представники, мабуть, ваших регіональних еліт, оцих, яких ви вибирали в першу чергу. Партія регіонів була там відсотків, мабуть, на 70-75 виходцями в першу чергу з Донеччини і з Луганщини, там з Харківщини. Так ці ж люди вийшли, ви їх обрали. Вони фактично там зруйнували все, що можливо, довели до того, що з'явились депресивні міста реально в регіоні, де продавали квартири там за $1000-2. А після цього ви почали говорити, що стався в Києві Майдан, і через це ми стаємо жити погано. Ну щось алогічно, і воно не сходиться. Але людині непритаманно визнати свою помилку і сказати, так, можливо, ми помилилися. Можливо, дійсно і наш вибір був неправильний в той час. Але вже вибір зроблено, ну давайте врахуємо цю помилку, будемо надалі нормально розвиватися. Я бачу, що багато хто висновки не робить. Хоча є і інші люди, які з початком російської агресії багато що зрозуміли, і в них дуже багато чого в голові абсолютно переоцінилося. Навіть серед тих, які були прихильниками тієї ж партії регіонів, там і тоді Януковича і так далі. Тому я думаю, що потрібен час і дійсно потрібна, мабуть, правильна українська гуманітарна політика. Просто її треба шукати. От я пам'ятаю ініціативи деякі, які, коли був голова військово-цивільної адміністрації Жебрівський, запроваджували. Вони сказали, ми будемо давати дотації, щось таке за тим містам, які найшвидше перейменовуватимуть вулиці, проводити закон про демокомунізацію. Так от, одне із містечок найшвидше, здається, почало проводити, і були вулиці там Кірова і так далі, в момент їх не стало. Отримали дотацію. В момент все, цих вулиць, бульварів, проспектів їх не стало. От як не було. Це в Покровську, здається, зараз я про це місто говорю. Все,
І от приклади, да, як треба продумувати, як це проводити, і от такими кроками рухатися. Тому що дійсно дуже багато людей, яких неможливо вже переконати, але є ті, з ким потрібно працювати, кому потрібно говорити, і кому потрібно доносити правду все-таки про Росію, про її діяльність і так далі. Але те, що є ЗМІ російське, яке присутнє там постійно, це теж проблема. Це треба визнати. Те, що, мабуть, не до кінця забезпечено вишками відповідними, це те, про що говорять фахівці, це теж є проблема. І конкретні проблеми, які треба вирішувати, звичайно. Але ментально, да, є частина людей, яких навіть війна не навчила, що Росія – це не спасіння, а Росія – це проблема, від якої треба йти якомога далі. Ну вот даже если говорить про ментальность, в 15-м году или в 16-м, в 15-м, я еще жил в Симферополе, и я как бы с работы домой ездил на одной маршрутке, и как бы с водителем уже постоянно периодически разговаривались. Он, оказывается, уехал из Донецка, когда началась там вся эта история. И он жаловался, что он здесь, в Симферополе, зарабатывает в месяц столько же, сколько он в Донецке на маршруте зарабатывал в день. И все равно он поехал не на материк, не в Россию, а поехал в оккупированный Крым. И вот человек вроде же понимает головой, да, что, вот он, что проиграли люди в Донецке, а все равно вот как-то у него на каком-то подсознательном это уровне. Це, мені здається, що ще є великі штампи. От чим європейці відрізняються в багатій, великій мірі від, в тому числі і українців багатьох, тому що у нас ми звикли завжди, і Росія це дуже часто нав'язувала, вирішувати якісь глобальні геополітичні проблеми. От у них і зараз чоловік чувствував себе частю большого мира. Так, ми велика країна, ми от зараз кулак покажемо Америці. А американець там, чи британець, чи німець, він в першу чергу думає про те, яка в нього дорога до будинку його йде, чи як у нього там буде з опаленням, чи яка в нього зарплата буде, чи отримує він там надбавку 20-30 євро чи доларів, інакше він вийде на демонстрації, на страйки, як у них відбувається. А потім він вже починає думати, коли в нього є час і ці всі проблеми в нього вирішені, він починає думати про якісь там великі, подивиться новини, там подумає, оцінить і так далі. А тут же ж, коли теж спілкуєшся з деякими людьми, зате Путін Америку приструнить. Та яка вам різниця, якщо от конкретно правильний приклад, якщо ти можеш заробляти більше, але бути частиною, поїхав би в той же Харків, чи в Дніпро, чи кудись з Донецька, ти б ж на маршруті міг би заробляти, мабуть, би більші гроші, ну теж не менше. В будь-якому місті мільйонів. Абсолютно. Але ж ні, я поїду, тому що я хочу бути причасним от етикетам руському міру і жити в оці всі такі, перепрошую, свого роду шизофренії. А Росія, звичайно, вони це все нав'язує. Вони розповідають про те, які ми великі, як ми будуємо, як ми. Мені, знаєте, покійний дідусь завжди казав, що от велика держава, каже, я не розумію, ну от приїжджаєш ти на німецькій машині, на іншій. От велика держава. А ми вміли будувати ракети, а не побудували ні автомобілі, ні багато інших речей, якими зараз користується світ. І в результаті програли. То, мабуть, треба ж робити якісь висновки, але багато хто не хоче цього робити. Ну, еще немного о социологии. Определились украинцы с пятеркой первоочередных задач, которые должны, по их мнению, решить президент и его команда. В первой строчке прекращение войны. Этот вариант выбрали 74% опрошенных. Далее идут высокие зарплаты и пенсии, низкие тарифы на коммуналки, посадки топ-коррупционеров и снижение влияния олигархов на политику страны. Как вам именно вот такая иерархия пріоритетів? Ця ієрархія формується якраз дуже часто політиками, які приходять, зокрема, в ефіри і починають говорити, що для нас, що саме головне. Да? Найголовніше, що чекає суспільство. Чомусь вони вирішили, що суспільство це чекає найголовніше, вони цю ситуацію підігрівають, розкручують, і вже на підсвідомому рівні, коли люди чують з багатьох ЗМІ, вважають, що нам потрібен мир, все, воно вже тут, воно вже припинення вогню і так далі, і так далі. Але ж при цьому є ще одна маніпулятивна штука.
про яку дуже часто люблять забувати, зокрема там російські чи проросійські ЗМІ, які подають цю інформацію, тому що мир то потрібен, але ж кожен вкладає в це щось своє. Тому що хтось може сказати, ми можемо з Росією домовитися і піти на будь-які поступки, які вона захоче, а хтось скаже, ні, ми хочемо мир іншою ціною, не ціною таких компромісів, або 50 на 50. Ми не готові там іти, переступати там якісь, я не знаю, точки, за які не можна, тому що тут вже буде повністю порушення національних інтересів України. Є такі, хто каже, що мир тільки через перемогу. Тобто є, для людей мир це, да, зрозуміло, але вони по-різному це бачать. Але ж намагаються зараз закласти, що оцей мирний контекст, як би там не було, припинення вогню, мир, ми після цього заживемо. Тобто я бачу, що це інформаційно, воно йде. Цей інформаційний тренд, він йде. Трошки дистанціюватися від війни. Знаєте, не помічати десь цього, сказати, як добре, що ми побудували міст, Донецькі, Луганські, гуманітарні складові, оці аспекти, соціальні і так далі, і так далі. Воно зараз це інформаційно все більше розкручується, і наслідок ми бачимо таке. Хоча, знову ж таки, що припинення вогню. Припинення вогню – це і може бути і заморозка конфлікту. Це не вирішення питання, наприклад. Тобто, багато хто, віддаючи відповідь на запитання, він все-таки бачить тут по-своєму. Так, як я вже сказав. Тому це все надзвичайно суб'єктивно. Але з іншого боку, те, що тренд такий інформаційно заданий, можна сказати, що він спрацьовує, бо подивіться, якщо подивитись, більшість підтримує розведення військ. Тому що сказали, дивіться, це ж успішно, не стріляють. Добре. Хоча стріляють і продовжують гибнути. Стріляють, так. Да. Але більшість підтримує це. Більшість каже, що давайте дамо президентові шанс домовитися, все-таки принести мир. Знову ж таки, маніпуляція. Чому? Кстати, Тому що... о шансе договориться. У нас остается 5 минут до конца эфира. Давайте попробуем спрогнозировать результаты нормандской встречи в нормандском формате. Удастся ли договориться? Или, может быть, эффективнее была бы встреча 1 на 1? Ні, 1 на 1, я думаю, цього не потрібно, але я не думаю, що буде щось доленосне від цієї зустрічі. Я думаю, що все одно, наприклад, я просто моделюю ситуацію, Росія наполягає на особливому статусі для Донбасу в Конституції. І наполягає на тому, щоб цих людей було право вето на розвиток всієї країни, рух в зовнішньополітичному напрямку, в зовнішній і внутрішній політиці. Більшість українського політикуму, якщо спілкуватися з ними, вони цей крок кардинально не підтримують. І навіть депутати від «Слуги народу» окремі кажуть, що ми за таке голосувати просто в парламенті не будемо. І тут виникає проблема, тому що про це сам говорив і президент, до речі, під час передвиборчої кампанії. І в програмі в нього написано, що за рахунок національних інтересів миру не буде. Тільки за рахунок поступок з боку Росії. Тому тут не готові. Наприклад, не готові до того, щоб, мабуть, проводити вибори зараз за тієї ситуації, яка є, коли є обстріли і так далі. Але Росія на цьому наполягає, тому я думаю, що десь зупиняться на якійсь на середині, що називається, навіть не на середині, а буде приблизна заява про те, що сторони поновили дискусію і, мабуть, буде ухвалене рішення про подальше розведення військ по всій лінії розмежування. Але чи зможе нав'язати Росія те, що вона завжди любить політичну частину? От вони ж хочуть нав'язати нам політичну частину Мінських домовленостей. Чи ні? Оце подивимося. Я щиро сподіваюся, що ні, що ми вистоїмо під цим тиском і будемо говорити спочатку про безпековий компонент. А зачем тогда так все активно эту встречу ждут? И даже вот сейчас, я так понимаю, и российская сторона уже тоже активизирует этот процесс. Если вы говорите, что это может закончиться каким-то общим заявлением, що сторони продовжать розмовляти. Але я думаю, що, мабуть, хтось в українській владі все-таки плекає надії, що там можна ще про щось домовитись. Що такі є. І вони наближені до президента, ці люди, і кажуть про те, що ми сядемо за стіл, ми зможемо потихеньку якось цей конфлікт врегулювати. От їм так здається, що вони це зможуть. Різні називають прізвища, говорять про пана Єрмака наближеного, говорять про деяких інших, але
навіть не суть важливо в прізвищах, суть важливо в тому, яку думку вони доносять і яку політику вони намагаються разом з президентом формувати. А це на сьогоднішній день, мені здається, є неправильним. Я би дуже хотів, щоб президент України поїхав на цей саміт і запропонував ті умови, які влаштують Україну. Який би сказав, що ми переписуємо Мінськ так, як буде вигідно Україні. Спочатку безпековий компонент відведення військ, припинення вогню і миротворча місія. Для того, щоб забезпечити там нормальний перехід до політичного життя на цих регіонах. Я іншого шляху просто поки що не бачу без миротворчої місії, як це питання вирішувати. От я не бачу виходу для безпекової складової, як там забезпечити. До речі, про це говорить і міністр закордонних справ, що є дуже багато запитань, на які особисто навіть в нього поки що немає відповідей. Спасибо вам большое. Политический аналитик Александр Мусиенко был гостем нашей студии. А далее в эфире информационный выпуск «Заман на крымско-татарском» с Гульсум Халиловой. Я вернусь в эту студию уже через 20 минут. Оставайтесь с нами. Спасибо. После гибели Мухаммеда Герая I Крымское ханство лежало в руинах. Крымская знать, посчитав, что новый 19-летний хан Гази Герай I не сможет восстановить государство, приняли решение нарушить порядок престолонаследия. Но кто, по их мнению, должен был возглавить ханство? Именно Мемеш бей Ширинский тайно от Гази Герая, собрав всех беев и мурс, предложил им пересмотреть кандидатуру хана и обратил внимание на достойного, по его мнению, Герая, который вот уже 12 лет жил при Стамбульском дворе. Речь шла о принце Саадете Герае, который в свое время помог Селиму Явузу занять османский трон. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 30 ноября, в 16:35 по киевскому и в 17:35 по крымскому времени. На телеканале АТР. Саадет Герай I. Часть 1. Победа февральской буржуазно-демократической революции в начале 1917 года завершилась падением монархии и приходом к власти новых политических сил. Она была тем шансом, который дала история Российской империи и народам, которых она угнетала, в том числе крымско-татарскому. Сегодня наша политическая жизнь, оборвавшаяся 1,5 века тому назад, обретает поистине новое рождение. Этими историческими словами муфтий Крыма Номан Челебиджихан открыл первый курултай крымско-татарского народа. В декабре 1917-го на Курултае была принята подлинно демократическая конституция. В ней говорилось о всеобщем избирательном праве, упразднении званий и сословных привилегий, о равноправии мужчин и женщин. Первый Курултай крымско-татарского народа. Вехи, события, личности. Смотрите в субботу и воскресенье, 30 ноября и 1 декабря, в 17:30 по Киеву и 18:30 по Крыму. В программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Halkımızın belli namlı koreografı ve oyuncusu meşhur nazik Dülber oyunlarından tım oyunu sanalaştırdı. Birinci olarak koreografiya bilim yurtunda tahsil algan oyunculardan Enver Aliyev.
Бисмиллахир-рахман-ир-рахим. Яратаным, Аллахым, 99 исмин бар. Я Раббым, хырымларға истеклеріні бер, ютында дәвлетлеріні. Сенден хайры yok kimsemiz. Vetan için dua etemiz. İmdad bekle, hırım hürmette. Rahim eyle açsın hizmette. Bizni hırımda yarattın, yardımın ile. Sürgünden hayttık. Endi halkımız Kırım'ında. Devletli olsun vatanımızga. Biz için aziz Kırım'ımız. Takmında açsın baktımız. Senden hayır yok anlayacak. Yaratanım aç bizge uçak. Kırımlarga elini uzat. Yardım ver ya Rabbim. Bir bizge imdat. Bu aziz toprak ecdadım yeri. Kırımlarının tükenmez yeri. Adda bizlerini vatanımızga. Sahip olayı Kırım'ımızga. Kırımlar kalbi tek sana eman. Ecdatlar yerini bağışla. Amin. Assalamu alaikum. АТР телеканалының янында заман. Бүгін ноябрьнің 26-сы студияда сізлер үшін мен Гүлсум Халилова чалышам. Киев-Одесса трассасында дешетлі қаза 11 айдамжы бузлы ел себебінден машинаны идарет боламады. Умани районында бүгін 5 еңгіл араба, 5 юк арабасы бе бір автобус чатышты, 3 инсан яраланды, құртарыжылар алида чатышқан арабаларны йығыштыра. Эрвин Кайда әрекетінің фааллері Киевдегі Русия елшілігі янында перформанс акциясына тешкел етті. Владимир Путиннан маскасына кейген ойыншы бина янына қима машинасымен келді. Балаклаваларнен инсанлар перде арқасында сақланып, андан ишгалжы режимнен разы олмағанларға қаршы açılған, ойдырылған жинайы даваларына атайды. Бөлелектен фааллер Бұтын Дүния Қырым-Татарлар Конгресінің ичра комитеті азасы Эрвин Ибрагимов КБ ишгалжы акиметінің репрессияларына бар Қырым сакины оғырай білгенін көстермеге тырышты. Малюм олғаны кебі Эрвин Ибрагимовны ДТП униформасына кейген белі олмаған шақыслар 2016 сенесі тұтып білінмеген тарафқа алып кетті. Фааллер РА Русия елшілігі янында Эрвин Кайда акциясына тешкелеті, анда олар Эрвин Ибрагимов вегайып олғанда 27 қырымлының тапылмасыны талап ете. Бойында 41 акциядыр. Ми хотіли показати, що знову ж таки люди, які проходять через цю м'ясорубку, вони потім залишають за собою фактично тільки кримінальні справи, які дуже швидко з'являються, сфабриковані проти них. А люди в балаклавах – це символічно, відповідно, представники силових структур окупаційних правоохоронних органів, які під час обшуків, під час арештів, вони завжди приховують свої обличчя. Оларның сесі ол Қырым Бердемілге тешкеляты саяси мабуслерге дестек үшін лейха башлатам. Яны мабуслер үшін озыны қорчаламақ имканы тек ишгалжелерінің қанунсыз махкемелерінде пейда ола. Тек о вақыт оларға сөз аққа беріле. Сербестікте есе оларның бір чоқ ақраба достве савдашлары бар. Фаалер первасы солмағанларны саяси мабуслер ақта тариф етмеге чағыра. Бойлелікнен олар ақта да чоқ инсан угрене біле. Бұл акцияға қошылған бірінші инсанлардан бірі Сам Зарема Трасинова ОРН Саметов ақында тариф етті. О сөзде терроризм давасында қабатланған Бақчасарай группасының сымаларынан бірідір. Ишгалжылерінің написханесіне Эрне Саметов 2017 сенесі түшті. Аметовлар қорантасымен Зарема ханым Қырымға қайтқанлары вақыт 30 ел евелсі таныш олды. Эрнеспе оның екі қардашы Зарема Трасинованың окозу күнде осты. О Эрне Саметовның тойында бұлынды ве баба олғанына шаат олды. Я не могу ни одного слова, даже капельку темного пятна какого-то у этого ребенка найти. Это уже взрослый мужчина, зрелый человек, который понимает всю ситуацию в мире, который не позволил бы себе никакого-нибудь
действия против каких-то, зная законы, сам юрист, какое-нибудь действие позволит себе, чтобы нарушить что-то, маловероятно. Поэтому хочется верить, что справедливость восторжествует. Присылать люди могут видео на страницу Крымской солидарности, либо публиковать просто в своих аккаунтах, используя хэштег «Стань их голосом». Неважно, в каком качестве это видео, на какое средство техническое оно записано, это может быть телефон, и камера, и фотоаппарат. На самом деле важно то, что скажут эти люди. Менің азат етілуімнен хэппи-энд келмеді. Бойле сөзлерінен Европа парламентусында сабық саяси мобиус Олег Сенцов чықышта болынды. О хатырлатты ки Кремльнің аписханелерінде де онлар же саяси мобиуслер болыны. Сөзді ДНР ве ЛНР аписханелерінде се 200-ден зеде Украина аскер ве фааллеріні туталар. Олар сырасында қадын ве балалар біле бар. Оларны ичкім сияты халқара тешкілетлар зиярет ептіп оламай. Вазиетлер ақта да бір шей беледі кел. Они сейчас, в этот момент, продолжают находиться там уже не первый год. Я буду про них говорить каждый раз, когда я буду возле микрофона. И каждый раз буду призывать всех вас про них не забывать. Их очень много. Пожалуйста, помните про них и делайте то, что вы делали для меня. АТР телеканалының яйныны се президент Владимир Зеленскийнің Эстония президентінің Корушкені пресс-конференциясы девам ете сейретеміз. President Zelenskiga juba korduvalt kohtunud, on see tema esimene ametlik visiit Eestisse. Minu jaoks on Eesti ja Ukraina side eriline ja tänane visiit ning selle sisukus kinnitab seda. Пані та панове, журналісти, пан президент, мені приємно вітати вас в Кальріорзі. І хоча з президентом Зеленським ми зустрічались раніше вже декілька разів, цього разу він вперше на офіційному візиті в Естонії. Oma ühises deklaratsioonis võtsime kokku olulised sõnumid ja rõhuasetused meie riikide tänastes suhetes. Aga seekordse visiidi peamine fookus on digiteemadel. See on valdkond, milles meid peetakse teerajaks, eredaks põhjatäheks, aga ma pean ütlema, et Ukraina suutlikkus õppida ja teha mõndagi asja meist juba paremini on samuti märkimisväärne. Підписана декларація підсумовує стан наших стосунків зараз. Але сьогоднішня зустріч, вона зосереджена на дигітальних темах, і сфера, в котрій нас сприймають як піонерів та яскраву північну зірку. Якщо ми дивимося на крайній розвиток в Україні в цій сфері, то, скоріш за все, скоро вона нас пережене. Aga ma loodan, et isegi kui Ukraina arengud e-riigi vallas on meist moodsamad, siis vähemasti sünnivad need kahe riigi koostöös. Näiteks Ukraina XD Trembita loomisel on lähtutud just meie loogikast ja Ukraina digiminister on käinud juba varem Eestis meie kogemustega tutvumas. Meie ettevõtted toimetavad päris paljud Kiievis. І якщо розвиток України в цій сфері буде навіть моднішим, то сподіваємося, що це буде у співпраці з нами. Наприклад, система Трембіта, яку зараз розробляють в Україні, вона основана на нашій XT. І також наші підприємства вже активно займаються в Україні в цій сфері. Aga täna paneme me presidentidena aluse ka uuele koostööformaadile, mille nimi on Digital Society Sandbox. Ma loodan, et see annab uue väga praktilise hoo meie ettevõtete ja ametkondade omavahelisse suhtlusse. Український міністр дигітальних справ також мав візити в Естонії і спілкувався з нами. А сьогодні ми, як президенти, розпочатковуємо новий крок в цій сфері. Це Digital Society Sandbox і, сподіваюсь, це надасть новий поштовх. Eesti inimestele läheb Ukraina käekäik väga korda. Toetame jätkuvalt Ukraina arengut ja oleme valmis omalt poolt sellesse panustama, kui me saame aidata. Mõned konkreetsed näited kodanikuühiskonna, kohalike omavalitsuste, e-valitsemise, e-tervise ja kaitse valdkondades, kus oma õla on alla pannud Eesti Idapartnerluskeskus, e-riigi akadeemia, Praxis ja Mondo. Естонцям дуже цікава
доля України, і Естонія продовжує всебічно підтримувати Україну на шляхах цих реформ, і також всі електронні програми врядування, вони також проводяться за допомогою наших підприємств та установ. Aitame kaasa korruptsioonivastaste struktuuride võimekuse tugevdamisele, koolitame kohalikke ajakirjanikke, sealhulgas desinformatsiooni valdkonnas, aitame tugevdada küberturvalisust ning toetame Ukraina tsiviilühiskonda. Ми підтримуємо також підвищення адміністративної спроможності антикорупційних установ, також журналістики і в сфері кіберзахисту. Panustame ka Ukraina tervishoidu. Käimas on 112 häirekeskuse pilootprojekt Dnipros ja e-lahenduste kasutusele võtmine haiglates. Також ми підтримуємо і захист здоров'я. Наприклад, в місті Дніпро пілот-проєкт Центру 112 розробляємо разом з Україною. Kaitsevaldkonnas teevad tihedat koostööd meie eriväelased, suurtükiväelased ja pioneerid. Samuti oleme Eestis koolitanud suure hulga Ukraina sõjaväemeedikuid ning aidanud Eestis ravida vigastada saanud Ukraina kaitseväelasi. Також робимо співпрацю в обороні. Наприклад, співпрацюють наші сили ССО, також артилерісти і піонерські війська, і ми тренуємо військових медиків українських, і в Естонії також отримують лікування українські солдати. Ülalmainituga anname oma väikese panuse, et Ukraina püsiks reformide teel, aga eeltingimuseks on edukas võitlus korruptsiooniga ning mul on väga hea meel, et see on tänase Ukraina valitsuse ja presidendi selge prioriteet. Цим всім ми допомагаємо Україні продовжувати на шляху реформ. Передумовою цього є успішна боротьба з корупцією, і мені дуже приємно, що для уряду і для президента України боротьба з корупцією є одним з найголовніших пріоритетів. Oluline on ka majanduskeskkond. Meie ettevõtjatel on huvi ja soov Ukrainasse investeerida. Також є важливою площина економічних стосунків. Наші підприємці готові і бажають інвестувати в Україну. Ukraina turg on suur ja mastaap hoomamatu, aga samas oleme ajalooliselt ja kultuuriliselt üksteisele üsna lähedal. Ринок України великий, масштаби неосяжні, але в той же час ми і історично, і культурно дуже близькі до України. Meie arvates on Ukrainal potentsiaal saada kogu regiooni majandusveduriks, aga selle eelduseks on, et investoritele antakse kindlus, nende investeeringud on kindlalt kaitstud. Ja ma tean, et Ukraina võimud on astumas selles suunas ka samme. Seda kindlust saab rahvusvahelisele ärikogukonnale anda eeskätt konkreetseid kaasusi lahendades. Ми віримо, що Україна має потенціал бути двигуном економіки в регіоні. Але передумовою цього є те, що інвестори мають впевненість в тому, що їх інвестиції захищені. Я знаю, що Україна, уряд і установи роблять в цьому напрямку конкретні кроки, але для міжнародних економічних громад є сильним сигналом те, коли конкретні казуси будуть вирішені. Eesti toetab jätkuvalt jõuliselt Ukraina territoriaalset terviklikkust. Ma olen ise seisnud rindejoonel Ida-Ukrainas, olen seisnud tõkkepuu kõrval, kus ühel pool on Ukraina ja ka teisel pool on Ukraina. Seesama riik, kuid nii erinevas olukorras. Oluline on liikuda poliitilise lahenduse poole. Естонія продовжує підтримувати територіальну цілісність України. Я сама стояла в лінії фронту в Східній Україні. Я стояла поруч з шлагбаумом, по один бік котрого Україна, але й по інший бік Україна. Та ж країна, але такі різні середовища. Важливо є рухатися в бік політичного вирішення цього конфлікту. Samas ei tohi rahvusvaheline üldsus kordagi unustada, et meil ei ole Ukrainas tegemist kahe riigi omavahelise konfliktiga, kus on kaks osapoolt.
kes mõlemad oleksid selles konfliktis ühtemoodi osalenud. Tegemist on selgelt olukorraga, kus üks riik on agressor ja teine riik on ohver. В той же час ми не повинні дозволити міжнародній спільноті забувати, що це не конфлікт між двома країнами між собою, де є дві сторони, котрі обидві винні. Ми маємо справу з агресією, де одна сторона є агресор, друга є жертва. Tegemist on Ukraina territooriumi osalise annekteerimisega ja agressiooniga. Kutsume üles rahvusvahelist üldsust jätkuvalt astuma samme, mis toetavad Ukraina suveräänsust ja territoriaalset terviklikkust. Маємо справу з частковою анексією території України і з агресією. Я закликаю міжнародну спільноту продовжувати робити кроки, що підтримують територіальну цілісність та суверенітет України. Ja lõpetuseks, Eesti toetab jätkuvalt ka Ukraina, Euroopa Liidu ja NATO suunalisi ambitsioone. Jah, see võtab aega, aga mõlemad rahvusvahelised organisatsioonid peavad olema Ukrainale avatud. І на кінець скажу також, що Естонія продовжує підтримувати українські амбіції в бік НАТО та Європейського Союзу. Так, це займе час, але обидві міжнародні організації повинні залишатися відкритими для України. Aitäh. Ja härra president. Пане президент, вам слово. Thank you very much. Вельми шановна пані президент, пані та панове, шановні журналісти. Надзвичайно радий відвідати дружню Естонію з офіційним візитом. Дякую пані президенту Керсі Кальюланд за запрошення і щиру гостинність. Lugupeetud president, ajakirjanikud, mul on ülimalt hea meel viibida siin. Olen väga tänulik proua Kersti Kaljulaidile kutse eest tulla ametliku visiidiga siia. Щиру гостинність, яку відчуває українська делегація з першого кроку на вашій прекрасній естонській землі. Ja siira külalislahkuse eest, mida Ukraina delegatsioon on tundnud esimesest hetkest, kui ta siia saabus. Ми зустрічаємося вже вчетверте у цьому році. Це красномовно говорить про дуже високу динаміку українсько-естонських відносин. Me kohtume sel aastal juba 4. korda ja see värvikalt näitab Ukraina-Eesti suhete arengudünaamikast. Наші країни об'єднують спільні цінності, спільні позиції та спільні виклики з ключових питань європейського та міжнародного порядку денного. Meie riike ühendavad ühised väärtused, ühised positsioonid ning ühised väljakutsed, mis puudutab rahvusvahelisi suhteid ja väljakutseid. Я дуже ціную вашу особисту увагу до України, чітку позицію щодо підтримки суверенітету України і територіальної цілісності України. Ma olen tänulik selle eest, et Eesti väljendab oma toetust ja toetab Ukraina territoriaalset terviklikkust. Хотів би ще раз привітати Естонію з обранням до складу непостійних членів Ради безпеки ООН на період 2020-2021 років. Õnnitlen veel kord Eestit valimise eest ÜRO Julgeolekunõukogu mittealaliste liikmete hulka aastaks 2020-2021. Комітету отримують додаткову цінну підтримку з боку Естонії. Olen kindel, et Ukraina pingutused oma territoriaalse terviklikkuse taastamisel saavad seeläbi ka väga tugevat ja väärtuslikku toetust Eesti poolt. Хочу також ще раз подякувати за рішення про невизнання Естонією російських паспортів, які незаконно видаються громадянам України на тимчасово окупованому Донбасі. Lisaks soovin veel kord tänada Eestit selle eest, et nad ei tunnista Vene passe, mis on Venemaa poolt välja antud Ukraina okupeeritud aladel. Для України є дуже важливою гуманітарна, фінансова, технічна та військова допомога з боку Естонії, за обсягами якої ваша країна із розрахунку на душу населення є світовим лідером. Oleme väga tänulikud nii rahalise, humanitaarse, tehnilise ja sõjalise abi eest, mida teie riik osutab Ukrainale, mis
maailmas on esikohas arvestatuna per capita. Ми вдячні за реабілітацію 182 українських військових у медичних закладах Естонії. Це дуже цінна підтримка. Me oleme väga tänulikud 182 Ukraina sõjaväelase rehabiliteerimise eest Eesti meditsiinikeskustes. See on väga väärtuslik abi. Окремо відзначу практичну допомогу Естонії у реформах сектору безпеки та оборони України відповідно до стандартів НАТО. Вдячні нашим естонським партнерам за готовність ділитися своїм успішним досвідом реформ, які будуть покращувати Україну. Eraldi tahaks ka tänada Eestit toetuse eest Ukraina julgeoleku ja kaitsesektori reformis, selle eest, et Eesti on valmis jagama oma kogemust antud valdkonnas. Сьогодні ми детально обговорили нашу взаємодію у сфері діджиталізації та кібербезпеки, де Естонія є визнаним лідером у світі. Täna me oleme detailselt arutanud ka koostööd riigi digitaliseerimises ja küberjulgeolekus valdkondades, kus Eesti on tunnustatud maailma liider. Окрім цього, Україна поглибить секторальну співпрацю з Європейським Союзом, зокрема у сферах цифрової економіки, енергетики, митної співпраці, юстиції та внутрішніх справ. Lisaks teostab Ukrainaga sektoraalset sektori koostööd Euroopa Liiduga, sealhulgas digitaalses majanduses, energeetikas ja küberjulgeolekus. Сьогодні разом з пані президентом ми відвідуємо Українсько-естонський цифровий форум, який принесе конкретні вже практичні здобутки. Koos president Kaljulaidiga me külastame Ukraina-Eesti digitaalfoorumit, millel on juba konkreetsemad tulemused. Під час переговорів ми приділимо увагу і питанням торгівельно-економічної співпраці. Тут, на мою думку, дуже важливим є відновлення роботи спільної міжурядової комісії з економічного, промислового та науково-технічного співробітництва після майже 6-річної перерви. Lisaks arutame läbirääkimiste ajal ka meie kahe riigi kaubanduskoostööd ning olen seda meelt, et peaks koos taastama valitsustevahelist komisjoni tööd majandusvaldkonnas. Шановні друзі, Україна та Естонія, як важливі гравці Балто-Чорноморського регіону, дуже зацікавлені в реалізації спільних проєктів та ініціатив з економіки, інфраструктури, навколишнього середовища. Ukraina on kindlasti huvitatud Eestiga koostööst kui kahe riigi koostööst Balti ja Musta mere regioonis, mis puudutab majandust ja infrastruktuuri. Під час сьогоднішніх переговорів ми окремо обговоримо реалізацію ініціативи трьох морів, а головне – предметну зацікавленість України долучитися до неї. Täna arutame ka niinimetatud kolme mere initsiatiivi ehk siis Ukraina huvi sellega ühineda. І на завершення хочу відзначити ухвалення спільної заяви президентів України та Естонії, яка фіксує наші узгоджені позиції та пріоритети нашого партнерства, а також визначає спільні кроки наших країн. Ning lõpetuseks ka tahaksin ära märkida meie ühise avalduse, mis fikseerib meie ühiseid seisukohti koostöös. Я вважаю, що цей документ – це добра основа для нашої подальшої плідної роботи. Usun, et see dokument on kindlaks ja perspektiivikaks dokumendiks aluseks edaspidiseks koostööks. Дякую. Aitäh! Aitäh! Ja meil on aega paariks küsimuseks, nii et alustame Eesti ajakirjandusega. Дякую. У нас є час на пару запитань. Надається слово естонському журналісту. Öelge, kust tulete ja kellele küsimus on suunatud? Звідки ви і кому адресоване питання?
Мене звуть Астрін Канель, я з естонської громадянської телебачення і мене маю питання до президента Зеленського. Tõlge. Навіть не знаючи, я вибачу, навіть не знаючи вашої прекрасної мови, я зрозумів, що там дуже багато питань, і зрозумів дві речі, тільки Трамп і Коломойський. Ну, добре. Значить, питання таке. 13 листопада в інтерв'ю New York Times пан Коломойський сказав, що може все-таки Україна повинна повернутися лицем знову до Росії, бо Захід не мав успіху в Україні. І чим треба примирятися краще з Росією, воно дасть гроші і таким чином все буде добре. І маючи на увазі, що Коломойський був вашим, підтримував вас під час виборів, як ви ставитеся до таких заяв пана Коломойського? І також, чи ви пробачили пану Трампу за його телефонний дзвінок 25-го? Що я зробив? Я вибачу. Чи я що? Пробачили Трампу його вислови в результатах телефонної розмови 25 липня. Побачили, окей. І за те, що він зупинив військову допомогу і натякав, що на вибори в Америці 2016 року впливали не Росія, а Україна. Мені здається, що у другому питанні ви вже відповіли на це питання, чи я пробачив йому, і потім ви сказали, що я саме повинен був пробачити. Я дійсно, якщо можна, з пана Трампа, всіх, на жаль, що ми зараз знаходимося в Естонії, і, на жаль, я маю на увазі, на жаль, що в Естонії всіх цікавить, що там з Трампом. Мене в Естонії цікавить наші відносини між нашими країнами. Я, чесно кажучи, не дуже люблю коментувати цю історію. Ви ж читали все. Все, що було дуже секретно, всі відверто дуже почитали. І ми не втручаємось в вибори, в геополітику Сполучених Штатів Америки. У нас є наша незалежна Україна. Ми говорили з нашим стратегічним партнером Сполученими Штатами Америки. Ніякого заблокування зараз допомоги немає, але не через мою розмову по телефону. Ну а все, що було в розмові, ви читали. Напевне, ще щось є, але у мене було тільки 2 дзвінка. Але, можливо, у мене було 2 дзвінка з паном президентом Сполучених Штатів, але може з'явитися і третій, якого не було. Так буває. Nii, siis väga huvitav on, et eestlasi huvitab Trump rohkem antud kontekstis, kuigi mind huvitab Eesti ja Ukraina omavahelised suhted. Mis puudutab Trumpi, siis me oleme suveräänne riik, me ei sekku teise riiki. Ta on meie strateegiline partner, meil oli 2 telefonivestlust härra presidendiga. Ning jah, kuidas ma sellesse suhtun, te võisite ka seda kõike lugeda. Kõik, mis pidi olema salajane, oli ilusasti kõikidel lugeda, et kuidas sellesse ikka võib suhtuda. It was right translation? I hope so. Okay, I'm sure. As much as my Ukrainian goes. About Mr. Kolomoisky, yeah? Or you didn't finish? Sekkumise kohta oli see, et meie oleme suveräänne riik, me ei sekku teiste riikide asjadesse. See oli väide. Це було щось від себе у вас вже. Це продовження відповіді про те, що Україна є суверенна держава, ми не втручаємося в вибори інших держав. Не тільки вибори, в геополітику. У нас дуже багато проблем. У нас війна на Донбасі, у нас тимчасово окуповані території, у нас анексований Крим. У нас є чим займатися, окрім дзвінків.
І що стосується пана Коломойського, ви сказали, що він мене підтримував. До речі, мене підтримали 73%. І якщо серед них був пан Коломойський, я дуже радий, що нас стільки українців, які підтримували мене на виборах. Що стосується, пан Коломойський не є президентом України, і він громадянин України, але більшість громадян України обрали європейську інтеграцію і курс на Євросоюз. Тому саме народ України обирає, куди нам піти. З Росією у нас складна, дуже складна ситуація, ви її знаєте. Ми почали діалог, який буде розпочато, якщо чесно, упродовж нормандської зустрічі 4 лідерів. Що ще? Ні. Достатньо? Nechaj ja перекладу. Значить, Ukrainal on väga palju probleeme, meil on käimas sõda, meil on osa territooriumit okupeeritud, et meil tõesti ei ole aega sekkuda teiste riikide poliitikasse. Mis puudutab vastust küsimusele Kolomoiski kohta, te ütlete, et ta toetas mind valimistel. Jah, aga mind toetas ka 73% Ukraina elanikkonnast. Kui nende seas on Kolomoiski, siis mul on hea meel. Ta on küll Eesti kodanik, kui ta ei ole president ja mis puudutab tema avaldusi, siis enamus Ukraina rahvast on valinud eurointegratsiooni tee ja seda me ka jätkame. Mis puudutab Venemaad, siis jah, Venemaaga on meil olukord hetkel komplitseeritud. Me alustasime dialoogi, see jätkub Normandia formaadis, kuid selline on hetkel olukord. Aitäh! Ja nüüd palun Ukraina poole pealt küsimus. Тепер питання зі сторони України. Доброго дня. Мене звати Марія Петрик, телеканал Україна. Пане Володимире, повернуся до теми дзвінків, трохи інших. Фактично вчора всі обговорювали вашу розмову з Володимиром Путіним. А чому ви не хочете запитати? Я запитаю обов'язково. Пані президент. Так. Да, будь ласка, Да. з Путіним говорили вчора. Говорили про що саме і задавав він вам якісь запитання. Можливо, говорили, власне, про нормандську зустріч майбутню. Чи мали ви до нього запитання? І до пані президента. Ви єдиний президент іноземний, який мали візит на Донбас, власне, спілкувалися з переселенцями. Які ваші враження від цього візиту? І чи плануєте ви ще візит туди? Niisiis, teleraadiokanal Ukraina ajakirjaniku küsimus president Zelenskile oli see, et rääkides telefonikõnedest, eile arutati seda, et teil oli telefonikõne Putiniga, et kas oleks võimalik teada, millest oli juttu ja kas hoopis tema võis teil käest midagi küsida. Ja president Kaljulaidile küsimus, te olete ainus välisriigi riigipea, kes käis Donbassis rindejoonel. Et millise mulje jättis teile see külaskäik ning kas teil on kavas ehk ka tulevikus külastada Donbassi veel kord? Ja, minu visiidil oli minu enda jaoks hästi oluline roll just selles, et ma olen päris palju pärast saanud rääkida konverentsidel teiste riigipeadega sellest, millised olid need inimesed, kes tulid Donbassist Ukraina poolele, kuidas nad ei julgenud meiega rääkida, kuidas nad olid hirmunud, kuidas nad selgelt olid kusagilt, kus inimene ei ole vaba. Ja teiselt poolt vastu Ukraina kodanikud, minuga oli kaasas toonane asepeaminister, kes julgelt ja selgelt rääkisid sellest, mis on nende riigis valesti ja võiks olla paremini. Ainuüksi sellest näitest piisab, et mõista, kelle pool siin on selgelt õigus. Так, головне значення мого візиту на Донбас було те, що після нього я могла говорити з лідерами інших країн про те, що люди, котрі прийшли до контрольованої Україною території з іншого боку, вони боялися з нами спілкуватися взагалі. Це показувало те, що вони прийшли з середовища, де панує страх. В той же час мене супроводжував
віце-прем'єр, і до нього люди тягнулися і з ним спілкувалися. Тобто це чітко показує, на чому боці загальний люд знаходиться в Донбасі. ja ma olen saanud kõikidele inimestele öelda, et isegi kui Ukrainal läheb veel aega ja tol ajal oli seda keerulisem ennustada, kaua see võiks võtta, et vähendada korruptsiooni ja muuta Ukraina majanduskeskkond investeerimisväärseks, siis toetudes Ukraina vabade inimeste, vabade kodanike ja tsiviilühiskonna hästi heale positsioonile selles ühiskonnas ei peaks lääne ühiskond kindlasti mitte kaotama lootust Ukraina suhtes. Ja see ongi olnud minu sõnum sellest visiidist. Me peame seisma Ukraina kõrval. І також казала також іноземним лідерам, що навіть якщо піде багато часу до того, як буде поборено більш-менш корупцію і Україна буде прийнятнішою до інвестицій, то маючи на увазі саме громадян цієї країни, маючи на увазі активність різних соціальних громад, ми впевнені, що це буде скоріш раніше, аніж пізніше. І це і була дуже важливий результат мого візиту на Донбас. Я буду відповідати. Можна? Дякую за запитання. З приводу розмови з президентом Російської Федерації вчорашньої по телефону, ми обговорили те, що ми задоволені, що до нас повернулись наші кораблі. Спочатку ви знаєте, що повернулись політв'язні та моряки. На минулому тижні повернулись наші військові катери, але ми обговорили питання, що немає, я думаю, що ви знаєте про це, що немає всього технічного обладнання, яке було. Ми проговорили з президентом, щоб російська сторона, Росія повернула нам все, що було до цього. Можна і більше, хоча б наше. Що стосується ще нормандського формату, тут ви зрозумієте, ми поважаємо наших партнерів. Ми не обговорювали теми нормандської зустрічі, тому що ми всі ці теми повинні обговорювати в 4 лідерах, саме учасників нормандської четвірки. Германія, Франція, Росія, Україна. Тому цей діалог буде 9 грудня. Що стосується змісту ще нашої телефонної розмови, ми обговорювали питання про те, що закінчується рік, і нам потрібно всім домовитись про підписання нового довгострокового газового договору. Для нас це є пріоритетом, не тільки для України, це безпека і енергетична безпека для всієї Європи. Так, транзитного dogovoru. Mis puudutab minu eilset telefonivestlust Vene Föderatsiooni presidendiga, esiteks ma väljendasin rõõmu ja heaolu selle üle, et me saime tagasi meie varem Venemaa poolt arestitud sõjalaevad, kuid nagu te teate, nad tulid meile mõneti vähema varustusega, kui nad olid antud, mis puhul ma ka esitasin soovi, et Venemaa tagastaks ka kõik muu, mis seal laeval oli, kui mitte rohkemat. Teiseks, Normandia formaadi küsimusi me ei arutanud, me austame oma partnereid, neid tuleb ikkagi arutada 4-kesi, nii nagu see formaat näebki ette, ning need teemad me arutame 9. detsembril. Ning kolmandaks, aasta lõpeb ning on aeg allkirjastada uut pikaaegset gaasilepingut, mis tagaks nii meie energeetilist julgeolekut kui ka transiidi kõlbulikkust. And with this our press conference is over. Thank you very much. На цьому прес-конференція закінчена. Дякую. После гибели Мухаммеда Герая I Крымское ханство лежало в руинах.
Крымская знать, посчитав, что новый 19-летний хан Гази-Герай I не сможет восстановить государство, приняли решение нарушить порядок престолонаследия. Но кто, по их мнению, должен был возглавить ханство? Именно Мимиш бей Ширинский тайно от Гази-Герая, собрав всех беев и мурс, предложил им пересмотреть кандидатуру хана и обратил внимание на достойного, по его мнению, Герая, который вот уже 12 лет жил при Стамбульском дворе. Речь шла о принце Саадете Герае, который в свое время помог Селиму Явузу занять османский трон. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 30 ноября, в 16:35 по киевскому и в 17:35 по крымскому времени. На телеканале АТР. Саадет Герай I. Часть 1. Halkımızın belli namlı koreografı ve oyuncusu meşhur nazik Dülber oyunlarından Tım Tım oyunu sanalaştırdı. Birinci olarak koreografiya bilim yurtunda tahsil algan oyunculardan Enver Aliyev. Бүгінгі біздің қараманымыз 90 yaşındaki Zeytullah Ağa Halilov. Bu insan öz başından çok kıyınçılıklarını geçirdi, lakin buna bakmadan o daima her şeyde iyilik göre ve yaşayışını can yürekten sever. 36 koyunu 8 maşına yüklediler. Bana diye bala çağa koterip attılar, şıplar. Bir yerde de toktatsalar, yani varıp suğan etsek, eğer keşke kalsak, o yerde bir daha adam yok. Aslında bugünkü yaşlarının fikri böyle, yani sürgünlük geçti. Bu ağır nesilden nesilge geçiyor. Biz onu yavaş yavaş unutmak gerekmiz, çünkü yaşayışımıza tesir etti degen fikirler çok ola. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Bilesiz Sevil Hanım, bu fikirge men pek karşı çıkam. Biz onu nasıl unutayık? Bu bizim tariximiz, bu bizim facialı bir tariximiz. 21. asırda internet bizni kaplap aldı. Sizin fikrinizce şimdi kitaphaneler ne derecede aktüel, insanlar keleler mi ve aslında kitaphanelerinin yaşayışını nasıl siz görüyorsunuz? Bizim kitaphanemizde olan şeyler internette yoktur. Biterimizin obaları, ilk büyüktür kayaları. Allah kısmet etmesin bizim nesil bağalarga şu Ural'ın dağları. Menimce bu insandan biz çok şeyi öğrene bilemiz. Aynı bu işini biz bugün becerecekmiz ve onun aile azalarıyla tanış olacakmız. Kettik. Победа февральской буржуазно-демократической революции в начале 1917 года завершилась падением монархии и приходом к власти новых политических сил. Она была тем шансом, который дала история Российской империи и народам, которых она угнетала, в том числе крымско-татарскому. Сегодня наша политическая жизнь, оборвавшаяся 1,5 века тому назад, обретает поистине новое рождение. Этими историческими словами муфтий Крыма Номан Челебиджихан открыл первый курултай крымско-татарского народа. В декабре 1917-го на Курултае была принята подлинно демократическая конституция. В ней говорилось о всеобщем избирательном праве, упразднении званий и сословных привилегий, о равноправии мужчин и женщин. Первый Курултай крымско-татарского народа. Вехи, события, личности. Смотрите в субботу и воскресенье, 30 ноября и 1 декабря, в 17:30 по Киеву и 18:30 по Крыму. В программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР.
пророк Мухаммед, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Каждая умра после предыдущей служит искуплением совершенных между ними грехов. Что может быть прекраснее того, чтобы совершить путешествие к двум святыням ислама в Мекке и Медине, ощутить спокойствие и умиротворение на земле, по которой когда-то ступал наш любимый пророк. Да благословит его Аллах и приветствует. Ведь умра является искуплением от грехов и средством от бедности, а по мнению некоторых ученых, она является даже ваджибом. В священный месяц Рамадан умра по награде приравнивается к хаджу. И не забудьте про награду в мечети пророка. Да благословит его Аллах и приветствует. Откройте свой путь к Каббе вместе с Кабайоло. Доброго вечера. В эфире Prime на телеканале АТР. Это время, когда мы обсуждаем наиболее важные для страны темы и разговариваем с наиболее значимыми, интересными людьми. Сегодня мой гость Роман Бессмертный, дипломат, общественный, политический деятель. Приветствую. Доброго вечера. Ну, понятно, что наша большая часть нашей беседы, наверное, будет посвящена нормандскому формату, так называемому. Потому что, ну, с кем, как не с вами об этом говорить. Но начать я хотел бы с последнего. Это события, которые произошли в Киеве, уже многие там за рубежом, и наши дипломаты, и многие высказались. Это осквернение памятника Шалому Алейхиму, который находится недалеко от синагоги, на улице Руставели. Много всяких тут мнений и рецензий и так далее. Вот что вы думаете по этому поводу? Что это такое? Ну, вже десь близько місяця йде накручування теми антисемітизму. І це відчувається. Десь приблизно в кінці вересня, на початку жовтня місяця в соціальних мережах цю тему почали крутити. Її почали розкручувати з питання, що євреї скуплять цю землю. О, кстати, вот я этого не вспомнил момента, да, было такое. З'явилися розповіді про те, що там в Тель-Авіві, значить, зібрали, там хтось пішов 20 мільярдів, хтось 50, хтось 100 мільярдів там, доларів на те, щоб скупити землю. Після того почали розповідати про те, що от в Умані там твориться таке і таке і таке. І для мене було очевидно, що треба очікувати якогось такого сигнального. То есть это уже такая привычка, что когда такие вещи происходят, должна быть какая-то точка. Кто-то должен кинуть бутылку в синагогу, абсолютно, или кладбище осквернить, или вот, да. Я от цими днями трохи хворів, і в розмові з своїми друзями я прямо так і сказав, що чекайте або десь на цвинтарі єврейському якоїсь події, або пам'ятник якийсь, тобто тут уже чекайте таких речей, тому що вже якби ситуація пішла. Не випадково інформаційно це прив'яжуть спочатку до Коломойського, і вийде ця ситуація на Зеленського. Тобто зараз в Україні розігрується гра довести ситуацію до протистояння євреїв і українців. При всьому тому, що це найменша проблема з точки зору України як такої, але її інформаційно, для мене очевидно, звідки вітер дме. Москва. А как вы думаете, все-таки больше они это делают, все-таки, вот как вы сказали, для внутреннего использования, конечно, можно разжигать там антисемитизм, пытаться и так далее, но, как мне кажется, это мало перспективно в Украине. Мы видим результаты выборов, мы видим, что это не в повестке дня, это ни у кого не в повестке дня фактически, да, кроме каких-то совсем маргиналов, да. Вот. Может быть, это делается на экспорт, это делается для того, чтобы западные страны показать, вот фашисты, вот там такие. Зараз це робиться для Сполучених Штатів Америки. І конкретно для об'єкта, який називається Трамп. От ті, хто знають Білорусь, знають, що в кінці лютого там обов'язково піднімається тема Хатині, і тут же розказують про українців. От кожен рік в кінці лютого місяця в колишній газеті, як називається зараз СБ Білорусь, виходить стаття на розворот
де розказують про те, що таке 118-й, 115-й шуцманшафт батальйони, хто там в Хатині все це робив. От зараз оця тема адресується конкретно Джуліані, Трампу і так далі. А як вони повинні підхватити? Ситуація виглядає приблизно так. Зараз вибори в Сполучених Штатах Америки відбуваються на території України. Тобто, умовно кажучи, це один із сучасних способів ведення цих речей. Тепер Трампу зараз для його емоцій залишилося підхопити тільки одну проблему. Що це країна не просто там корапшн, так це ще є проблема, яка лягає на тему антисемітизму. Тому Путін, виступаючи зараз там на «Росія зовет», він же абсолютно чітко сказав про те, що нарешті не Росія винувата в тому, що відбувається у Сполучених Штатах, а Україна. Це був, як хочете, сигнал, що добивайте ситуацію, добивайте її до фіналу. Тому Україна не може інформаційно перебороти все це, вона слабка. І в мене нема сумніву, що завтрашні газети, завтрашні засоби масової інформації в Штатах, які працюють на Трампа, вони цю тему заб'ють. Зустрінемо це в Європі, особливо в таких країнах, як Австрія, Німеччина і так далі. Тобто, тут воно проглядається. Уже сегодня вышла, правда, скорее антитрамповская газета «Нью-Йорк Таймс», написала, как Путин с помощью своей вот этой медиасистемы, с помощью своих лоббистов переводит с темы участия вмешательства России в выборы американские 2016 года, переводит на Украину. Он об этом открыто говорит. Собственно, Путин, чем единственное хорошее, он ничего не скрывает. Да. А что касается собственно, оценки вот таких антисемитских акций, которые всегда вовремя, всегда кстати, в кавычках, да, о чем вот вы просто проследили еще более тонкую линию. Я вот до Трампа, мои размышления не дошли, честно говоря. Я думал, что это просто, они сейчас просто в общем фонд к Украине плохой подогревают, да. Там это связано и с батальоном Азов, там, с полком Азов, там, и с этим. Но, скорее всего, ваша версия, она самая оптимистичная. Мы увидим, кстати, скоро. Я думаю, все это будет произнесено. Да, Очевидно, що це речі, які будуть зараз озвучуватися. Причому з завтрашнього дня вже немає значення, що буде правда, а що буде брехня. Тому що емоція досягла такого крайнього накалу, коли вже ніхто не буде розбиратися. Де істина, де брехня, воно просто покотиться згори. І що зіграє? Що ситуацію рятує? Ситуацію рятує тільки інфантильність учасників цього. І вони так дивляться на цей процес. Нехай біжить. А насправді, якби вернуться в ті класичні суспільства, ця тема вже зараз би довела до сутичок. Особливо на фоні земельній, на фоні теми, даруйте за те, що хай вибачить і автор Коломойщини, яка зараз розігрується Зеленським. Тобто, це просто шар в лузу залітає, і він може мати дуже погані результати. Те, про що я зараз кажу, про це треба говорити зараз, як можна більше. Просто не ігноруйте ці речі. Просто ігноруйте, тому що якщо не можна контратакувати, значить, дивіться на це як на чергову брехню. Але, на жаль, я бачу, особливо в соціальних мережах, дуже добре, що зараз пішла тема, як врятуватись від соціальних мереж. Тому що тема ця антисемітизму, вона набирає такої розкрутки. Там її розкручують спеціально. Абсолютно, там фабрики працюють. Там фабрики працюють, і там система лайку, вона набирає такого ефекту, що її зупинити не можна. Знаєте, людина зараз відчуває себе просто якби ведомою. Оцей лайк, здавалось би, він мовчить, він же не говорить. Але він уже тебе відправляє в відповідний адрес. Я хотел зачитать буквально пару абзацев. Это пост, который написал сегодня Игорь Эйдман. Это российский публицист, он живет в Берлине. Это двоюродный брат Бориса Немцова. И сам он очень такой известный, серьезный проукраинский автор. Он живет в шутку в Берлине, он уехал навсегда из России. И он пишет то, что знает, но думает, он умнейший человек. Читайте Игоря Эйдмана. Вот его реакция на сегодняшнее событие с памятником Шалом Алейхиму в Киеве, на котором нарисовали свастику. Чтобы понять, кто стоит за антисемитскими инцидентами в Украине, пишет Игорь Эйдман, достаточно прочитать мемуары бывшего генерала КГБ Олега Калугина. Цитата. «В те годы, 70-е, офицеры резидентуры США, надев перчатки, чтобы не оставлять отпечатков пальцев, снова садились за пишущие машинки и строчили зажигательные антисемитские письма.
ссылавшись затем по стране в редакции газет и в иностранные посольства. В нескольких случаях наши сотрудники малевали свастики на синагогах и еврейских кладбищах Вашингтона и Нью-Йорка. Советская пресса немедленно подхватывала любые сообщения ТАСС по этому поводу, создавая видимость разгула антисемитизма в США. Уверен, что и сейчас свастики в Украине, это пишет уже Игорь Эдман, надев перчатки, малюют чекистские агенты и ведущиеся на их провокации местные дураки. Чудовый диагноз в десятку. Все уже было. Вот, все уже было. И все равно у нас пишут, вот, типа, это кровь жертв Освенцима, мы должны это остановить, этот разгул антисемитизма. Да надо разгул диверсантов в Украине прекращать. В украинском дискурсе, в бытовом, в любом, в политическом, антисемитизм маргинален до степени вообще несуществования просто. Да? И когда сегодня, что ли, подождите, да, но там же даже такие слова были, по-моему, в выступлении израильского посла, что Украина должна проснуться. Ну, слушайте, да, я считаю, что спецслужбы должны более активно работать, но насчет Украины просыпаться не из-за чего, потому что колокол антисемитизма нас в висок не бьет. Ну, это просто фейк. Навіть там класичні сповідувачі іудаїзму, вони знають прекрасно, що на світі є дві країни, де вони себе можуть відчувати найбезпечніше. Це Україна і Ізраїль. Тому я взагалі не розумію. Але й зрозуміло, що Москві і Кремлю треба зараз розкручувати цю тему, інформаційно накручувати і довести ситуацію до того, щоб тут зіштовхнути між собою людей. Ну, власне, те, про що було зацитовано, це класика КГБська. І те, що Путін повернув Росію в ці інструменти КГБські, вже ж ніхто не сумнівається в цьому. Так працює все. Ще живі і при посадах всі ті, хто творив і ставив Путіна президентом, хто використовував ці інструменти, в тому числі і в Україні, неодноразово. Ну, еще одна новость сегодняшнего дня. Новый формат общения президента Зеленского с гражданами был презентован. Ну, это, конечно, не общение, но обращение, скажем, президента к гражданам. Владимир Зеленский, значит, записал видеоролик на ходу. Причем видно, что он идет, микрофон здесь прицеплен, больше ничего не видно, как камера стоит. Ну, видимо, кто-то несет камеру перед ним. Значит, и он рассказал о своих достижениях и записал видеообращение, которым поделился успешными делами власти за последнее время. Среди них возвращение кораблей, принятие госбюджета, очищение партии «Слуги народа», там, закон о рынке и земле и так далее. И сказал, что такие обращения будут еженедельными. Давайте послушаем, что говорил президент. Перед другим читанням нашого законопроекту про землю ми внесемо зміни, що стосуються продажу землі іноземцям, фізичним особам та іноземним компаніям, що можливість придбати українську землю іноземців буде тільки після рішення референдуму. А референдум – це теж дуже важлива річ. Це теж ще одна наша обіцянка нашому народові. Наша передвиборча обіцянка, ми говорили, що найважливіші речі, найскладніші питання ми будемо обговорювати з суспільством і приймати ці рішення на референдумі. Тому пакет законопроєктів про народовладдя, це і є референдуми, обов'язково їх приймемо найближчим часом. Ну, даже примерно понятно, где идет Владимир Зеленский. Вот. По будинках видно. Да. Вот, ну и он бодрый такой, довольный, и особенно говорит о рынке земли, не о том, что референдум будет и так далее. А у меня вопрос такой, но если рынок земли, то он для всех рынок. Если рынок земли, и понятно, что, ну, мне, по крайней мере, понятно по соцопросам, понятно, что то есть она же страшилка такая, чужаку там ничего не отдадим, ни пяди земли своей, да, это же такая вещь. То в итоге що вийде з цього закону о землі, як ви вважаєте? Дане звернення абсолютно ніякого відношення не має до ринку землі. Чому? Використано прекрасний інструмент задурення людей. Будь-яка динаміка, тим більше нинішня динаміка така в лайт-телевізійній формі, вона сама по собі впливає на людину. Не має значення, про що він говорить. Має значення рейтинг. І це вже буде подобатися, тому що це якби спосіб спілкування. Те, що він зараз сказав, от
показати це відео і запитати, про що він говорив. Я вас запевняю, з 10, хто буде слухати, ніхто не згадає, про що говорив президент. Ні про ринок землі, ні про референдум. Ну, по-перше, видно, що він сам дуже легко володіє темами. Тому що президент мав би зараз використовувати поняття обіг земель. Бо в Україні немає ні ринку, ні способу дарування, ні успадкування, нормального, цивілізованого. Тому президент насправді має турбуватися про всі ці речі. Це перше. Друге, так трапилося у свій час, що я готував і закон про місцеві референдуми, і закон про всеукраїнський референдум. Тема по землі не потребує референдуму. Чому? Статті 13, статті 14 Конституції визначає право власності на землю. Що таке право власності? Володію, користуюсь і розпоряджаюсь. І насправді, а це вступ, це стаття, яка змінюється 300 голосами в залі і референдумом в Конституції. Тобто не потрібно нічого, треба просто сісти і написати закон, про якому виграє суспільство і держава. Послушайте, но он же в Конституции Украины написано про граждан Украины. Речь идет про Ні. В цій статті не йде мова ні про громадян, там йде мова просто про об'єкт права власності. Це вступна стаття. І вона стосується всіх. Всіх. Я на цьому наголошую. 13-та визнає це найбільшою цінністю, а 14-та говорить про те, що це це об'єкт права власності. І не більш, не менш. І вся ця дискусія свідчить про те, нефаховість людей, б, чітку визначеність. Вони розуміють, що треба організувати дерибанчикс. І тут важливо, в який спосіб забалуванить людей. Ось і все. Тому те, що зараз ми побачили, це не про землю і не про референдум. Це я єсмь президент і прошу 73, тримайте мене. Я вас понял. Что касается референдума, будет референдум? В принципі, то все можливо. Я нічого не виключаю. Тільки треба розуміти, що за цим можливим буде катастрофа, в тому числі і Зеленського. Тому що результати голосування будуть не такі, як він хоче. На момент, коли доведеться про це голосувати, вже не буде не те, що 73, не буде і 40, і 30. А всі, хто рота відкриють з цього питання, просто зійдуть з політичної арени. Завдання сьогодні еліти, завдання естеблішменту, я ще раз кажу, невже це зрозуміло? Підготовити законодавство, підготовити програму його запровадження і кадри для того, щоб від цього виграло держава і суспільство, людина. Все. Від них більше нічого не вимагається. Вони задумали дерибан. От тому і вся ця драма такого розвороту набирає. Да. Вот согласно опросам, меньшее количество украинцев, чем раньше, считают, что страна движется в правильном направлении. Об этом свидетельствуют данные опроса Фонда демократической инициативы имени Илька Кучерєва, проведенного совместно с КМИС, Киевским международным институтом социологии. Давайте узнаем и другие данные этого опроса, посмотрим и обсудим. Згідно з опитуванням, 36% українців вважають, що Україна рухається у правильному напрямку. 39% вважають, що у неправильному. У серпні 50,5% українців були впевнені, що Україна рухається правильно. 62% українців позитивно оцінюють перші кроки президента Володимира Зеленського, 24% – негативно. Тоді як у серпні лише 13% опитаних оцінювали дії президента негативно. 47% українців незадоволені роботою Верховної Ради і лише 34% задоволені. Відведення українських військових від лінії розмежування підтримали 59% респондентів, 26% виступають проти. 75% опитаних позитивно ставляться до ініціативи перемовин з Путіним, 15% негативно. Мы вернемся еще к переговорам с Путиным. Вот те данные, которые не были сейчас сказаны, озвучены, я добавлю. Например, введение рынка земли поддерживает 24% опрошенных, а против 58%. Итог любого референдума предрешен. Еще интересная, кстати, цифра очень интересная. 68% украинцев не знают, кто был избран по их мажоритарному округу в Верховную Раду.
Друзья, я же видел эти очереди людей на участках. Все же голосовали за обновление, за новые лица. Но новые лица так и не запомнили, да. Ну, это, в принципе, надо на сайт зайти, посмотреть, кто депутат, может быть, познакомиться с ним. Я вот с парой депутатов киевских познакомился, они вполне живые люди. Звоните им, обращайтесь к ним. А, кстати говоря, я с самого начала это не сказал, к нам в студию тоже можно звонить по вайберу. На экране вы видите эти прекрасные цифры. Плюс 38 073 419 4158, плюс 38 073 419 4158, или же даже по скайпу atr@latынью.tv. И можно задать вопрос непосредственно Роману Бессмертному, а он очень знающий и грамотный человек. Но кроме этого вопроса был еще один опрос, который я хочу обсудить, и это тоже мы будем обсуждать. Нет, давайте сначала это, чтобы не путаться. Вот какое мнение по поводу? Що таке вибори нинішньої Верховної Ради? Це хайп і друга серія першої серії обрання Зеленського. От людям захотілося подивитися другу серію, тому вони, обравши Зеленського, читали «Слуга народу» і автоматично голосували. Ну, а чим можна пояснити обрання, наприклад, навіть в місті Києві, людей там з Дніпра, з Запоріжжя і так далі. Тобто люди, які з'явилися тільки в списку і під брендом партії «Слуга народу». Правда, зараз, коли бачать, що обрали там, ну, кого обрали вже зараз стає зрозуміло, там всякої тварі по парі. Хоча, так як людина, яка читає Святе Письмо, там написано «всякого є, всякого і треба». Але оцього всякого не дуже б хотілося, тому що коли бачиш цю драму, бо це драма політична, ця драма зараз починається для другої серії виборів Зеленського, але я вас запевняю, вона через 4 місяці перекинеться і на самого Зеленського. І тому оцей інструмент, просто звернення ні про що, він буде все більше і більше працювати. Це перше. І друге, оця фраза, що зійшлися і вже пора міняти, це фраза теж із цієї серії. От я з 94-го року її постійно чую. Нашим президентам притаманні фрази. Я їх знайшов на смітнику, не встигли обрати, їх вже треба міняти. Це вже було. І ми з весни станемо учасниками трагедії конфлікту між Верховною Радою, де є слуги народу, більшість, і президентом Зеленським, який є вершиною цих слуг народу. Тобто слуги народу між собою поб'ються. Ну, а для українців прислів'я «пани чубляться, а у селян…» Ну и, кстати, уже говорили же люди, близкие к Зеленскому, что возможно переизбрание Верховной Рады. То есть в таком случае, если рейтинг «Слуги народа» будет падать, наверное, будут переизбрание. Потому что... Ну, справа в тому, що вже зараз голова Верховної Ради Разумков відповів президенту, що пане президенте, ви перед тим, як будете про це рішення приймати, загляньте в Конституцію, вам треба підстави. Тобто для мене очевидно, що зараз оці всі речі, такі як пов'язані з законами, які вже прийняті, аж до закону про обіг землі, у них виникне внутрішній конфлікт, який приведе просто до розколу. Причому системного. Не оці персони, які зараз вибивають, які там незрозуміло, як з'явилися в списку, а відбудеться або за регіональною ознакою розкол, або за ідеологічною. Але очевидно, що там уже назрів конфлікт, і оці протуберанці, які ми чуємо там у фразах президента, голови Верховної Ради, керівника фракції, це свідчення, що всередині ситуація досягає критичного стану, а всі розмови про те, що окремі мажоритарники чи учасники списка купили собі квиток, це найстрашніше. Бо мій досвід роботи в парламенті говорить про те, якщо людина зайшла туди, проклавши дорогу собі доларами, вона дуже легко міняє прописку від однієї політичної сили до іншої і так далі. Тому ми скажем, перед великим бабахом в Верховной Раде. Интересный прогноз. Еще был один опрос, который я хочу обсудить отдельно с вами.
Опрос был проведен по заказу газеты «Зеркало недели». Ну, газета уважаемая, одна из очень немногих серьезных газет национальных, на временно оккупированной территории Донбасса в октябре этого года. Вот я думал об этом неделю, и так прикидывал, и так. Там они утверждают, что опросили эта фирма, который заказ был, 1606 человек методом face-to-face. То есть подходили, разговаривали, заходили в дома, наверное, на улицу, где там как-то все делается. Как вы считаете, этот опрос чесний? Ну, я знайомий з частиною людей, які брали участь в організації цього опитування. Як це можна робити? Ну, скажімо так, організовували це опитування люди, які мали досвід роботи в Донецькій військово-цивільній адміністрації, і ті люди, які мали контакт з того боку. Чи кожне із цих опитувань і кожен із цих контактів проводився face-to-face? Я розумію, наскільки це важко, я розумію, наскільки це складно, але я зазначу, я довіряю цим цифрам. І довіряю тим людям, про кого я кажу. І ці цифри, вони змушують багато про що задуматися. Я не кажу, що... Бо така кількість опитування, вона показує певну динаміку, певну логіку поведінки. Вона не показує останню істину в останній інстанції. Зокрема, Віктор Андрусів, який в свій час був заступником у Жебрівського, він має безпосереднє відношення до цього. І для того, щоб не передавати цю методику, мені здається, що правильно було б його запросити, з ним поговорити на цю тему, щодо технологій проведення такого опитування. А в самому опитуванні, з моєї точки зору, там в технології є декілька слабих місць, але я ще раз кажу, це вже треба соціологам задавати питання. Я ще раз кажу, я довіряю цим цифрам. Тому, що там Роман, а как оценить искренность ответов людей, живущих на оккупированной территории? От, власне, тепер я хотів перейти до теми, а наскільки люди, які там знаходяться після 5 років відповідного інформаційного пресу, і каждоденного страху, прошу прощення. Ну, наприклад, яка б соціологія не звучала з Росії чи з Білорусі, я розумію прекрасно, що її там і наполовину вона не відображає реальний стан справ, бо ну, там же у нас секса немає, не буде. Да. Так і тут. Там зрозуміло, що за переляку і за ситуацію, яка є, відвертості очікувати від людини неможливо. Але те, що це озвучено, я вірю в це. Інша справа, що якого б ви соціолога не запитали, ніхто вам не скаже, чи взагалі проведення соціологічних опитувань в тоталітарних суспільствах є інструментом отримання достовірного настрою, бажання. То есть вы доверяете, что это можно физически провести, но релевантность результата для вас большой вопрос. Те, що це можна провести і отримати такі результати, у мене сумніву немає. Але, я ще раз кажу, треба чітко розрізняти. Одна справа – соціологія в демократичному суспільстві, а зовсім інша – соціологія і чи взагалі є наука, социология в тоталитарной системе. Ну вот, понимаете, а у нас так, с научной точки зрения можно спорить сколько угодно, но у нас любой опрос сразу начинается. Одни говорят, все пропало, всем конец. Справа в тому, що, розумієте, що відбувається? Ми сприймаємо це як люди, які вчаться в демократії. І ми беремо з тоталітарного режиму таке ж саме опитування і думаємо, що це ми відповідали. Це речі, взагалі це не співставимі речі. Этого делаются выводы. Некоторые говорят, не нужен этот Донбасс, все это пропало. Другие говорят, третий, четвертый. Вот Сергей Сивоха, такой довольно экзотичный советник секретаря Совбеза и обороны Сергей Сивоха предложил возвращать жителей временной неподконтрольной части Донбасса ментально. В частности, отказаться от штампов «свои, чужие», «сепары», «укры». Об этом он написал у себя в Facebook 15 ноября. Дословно, линия соприкосновения. Только так она должна называться. Как восстановить нарушенные права людей, разорванные связи, утраченное доверие? Невозможно вернуть территории без людей. А вот вернуть людей ментально необходимо уже сейчас, даже пока территории не возвращены под контроль Украины. Наша цель – это диалог, примирение людей, не разжигание конфликта, как это делала старая власть, написал Сивоха. Что... Как
как это, вот есть ли у нынешней власти вообще стратегия, вот как они говорят, возвращения людей? Или у Сивоха она есть? Вы что-нибудь поняли из тех идей, которые предложены? З того, що я чую, те, що говорить Сивоха, я розумію прекрасно, що десь приблизно через місяців 5, місяців 7 він почне насправді розуміти матерію, з яку він має справу. Слова, які він зараз оголошує, вони ніякого відношення не мають до процесу реінтеграції. От поки Сивохо навчиться виголошувати слово реінтеграція, от я зрозумію, що він починає розуміти матерію. Бо оці словоблудіє людей, територію і так далі, все це вміщається в те, що називається реінтеграція. Бо нащо вертать чи нащо заходить туди, коли є красиве, мудре слово, яке випрацьовано віками – реінтеграція. Насильно ти нікого звідти не забереш. Це у казках можна зуби перекувати і мозок перекувати. В житті це неможливо. І очевидно вже, що треба, перше, розуміти соціологію, слухати Сивохо, а грамотним людям розуміти, це справа вже поколінь. Перше, що треба чітко зафіксувати в голові. Крим і Донбас – це територія України. Це перше. Друге, треба стратегія, яка прийнята, умовно кажучи, на рівні закону, бачення, візія. Що ми бачимо там за 25, 30, 40 років. Далі. Треба написати там інструменти, що ми будемо робити. Тому що те, що він говорить, це до моменту, поки він не сяде за стіл переговорів з росіянами. І він заблудиться в власних твердженнях. Тому що от те, що зараз було зацитовано у фразах, які будуть сидіти проти нього росіяни, вони просто його розірвуть на шматки. Тобто я розумію чудово, що поступово люди від своєї професії, якою вони займалися, вони починають рухатися. Зрозуміло, що це гвалту наведе і страху у суспільству. Зрозуміло, що це кадрові помилки. Зрозуміло, що це приведе до того додаткових жертв, додаткових затрат. Всі ж бачать прекрасно. Говоримо про мир, а кількість жертв на фронті збільшується. Яка лінія розмежування, коли йде війна? На війні, оте, що іменується лінією розмежування, називається фронт. І ще одне, пора б уже розуміти всім теоретикам і практикам, якщо в 3-му тисячолітті ми вернулися до окопної війни, остання окопна була Перша світова, треба розуміти, що це, панове, війна. Це просто війна, бо там вбивають, там стріляють. І оце словоблудіє, лінія розмежування і так далі, воно більше того, воно ще більше буде приводити до жертовності. Відповідь на питання є тільки одна. Хочеш миру – готуйся до війни. І ситуація не тільки на Донбасі, на лінії фронту, вона погіршується в принципі в регіоні Центральної Європи. Смотрите, Роман, но опрос говорит о том, что почти 59% людей поддерживают разведение войск, как видит Владимир Зеленский, без отдачи территории, но вот с контролем территории, но войска, передовая линия отводится. В каких-то участках уже проведено это. Будет это дальше, в принципе, он чувствует поддержку людей, а против категорично 25%. Да? И, видимо, Зеленский продолжит это делать. И частью разведения, вот этого прекращения, хотя прекращение огня я не могу только сказать, но нет прекращения огня никакого, на каких-то участках там, может быть, что-то есть. И вот все это идет к нормандской встрече, декабрьской, да? До нее осталось совсем всего ничего, да? Там 10 дней, да? 12. И сегодня написал человек не самый неосведомленный Борислав Береза, бывший народный депутат и член делегации в ПАРЕ, в ПАСЕ. И так пишет он себе в телеграм-канале «Березовый сок». Судя по всему, Путин готовит Зеленскому холодную ванну и привезет в Париж готовый план для Зеленского. По данным источников, близких к администрации Путина, концептуальные пункты предложений на встрече Нормандской четверки могут касаться следующих тем. Первое – это законодательное закрепление в Конституции особого статуса для ОРДЛО.
В предложениях российской стороны они названы территорией особой формы функционирования законодательства и госвласти. Под особой формой предлагается ввести отдельную статью финансирования территории ОРДЛО, согласование налогообложения, образовательных программ, функционирование органов правопорядка и судебной системы. Также предлагается ввести квотный принцип представительства ОРДЛО в Верховной Раде Украины. Квоту на представительство этих регионов, да, так называемых. Дальше. Во-вторых, законодательное закрепление полной амнистии всем участникам вооруженных формирований ОРДЛО, всем участникам и организаторам так называемых народных выборов и референдумов. В-третьих, закрепление в законодательстве Украины функционирования трансграничной формы экономического сотрудничества по решению органов ОРДЛО. Ну, это, видимо, такая черная дыра такая, да, разумеется, экономическая. В-четвертых, немедленное проведение выборов в местные органы власти после выполнения указанных условий. В-пятых, передача контроля с границей украинским подразделениям только после проведения выборов в ОРДЛО. Далее Борислав Береза пишет: план в целом утвержден российской стороной. Более того, его содержание известно президенту Украины, а Путин не намерен менять его. Надеюсь, не президенту Украины, а план, значит, хотя это тоже нехорошо. И возникает вопрос, если все так и есть, то зачем Владимир Зеленский едет на нормандский формат? Что готов подписать и как он планирует сообщить нам об этом? Хотя, может быть, у него есть суперплан, в рамках которого он убедит Путина согласиться на свои условия. А может, он сумеет убедить Путина вообще уйти с Донбасса, вернуть Крым, компенсировать все убытки Украине. Или прилетят инопланетяне и похитят Путина. И глядя на все варианты, последний пока выглядит для меня как самый реальный, пишет Борислав Береза, бывший народный депутат. А что вы думаете по этому поводу, бывший член Мінської контактної групи? Фрагменти цих речей озвучували з Чесноковим, це така говоряща голова Суркова. І очевидно, що те, що зараз вами зачитано, це частина тактики Путіна у Парижі. Але я перед цим скажу, якщо Париж відбудеться, тому що я і зараз ще допускаю, що Парижа не буде. Там в передумовах і в дискусії, яка озвучувалася і Путіним, і Пісковим, частина з озвучених речей мали бути прийняті Верховною Радою до Парижу. І я думаю, що оце як закінчиться оцей шквал по антисемітизму, почнеться атака, пов'язана із артпідготовка, пов'язана з Парижем. Бо без артпідготовки на фронті і інформаційної Росія ніколи не з'являлася ні в Парижі, ні в Берліні, ні в Мінську. Це правило, тому що там принцип простий. Тільки силою можна змусити когось на якісь певні кроки. Тому, перше, президенту України треба готуватися до артпідготовки. Собственно, сами нормандские соглашения – это плод именно силового давления и шантажа. Абсолютно правильно. Це перший момент. Другий. Тепер з точки зору змістовної. Тут є проблема життєдайності дальшої мінських домовленостей. І тому тактика така. Задерти планку таким чином, щоб якби пролетіли знову по плану мінські домовленості. Тим більше, що в зустрічах, які відбулися в Суркова з представниками Луганська і Донецька, ті почали вимагати не просто там якоїсь частини України, а державності. І це змусило Суркова переписувати тактику паризької можливої ймовірної зустрічі, тому інформаційно було викинуто це задерті речі. Треба змусити Зеленського молитися на мінські домовленості. А далі почнеться просто блудослов'я, переминання. В результаті інформаційно Кремль отримає те, що він хоче. Бо з моєї точки зору, Зеленський вже зараз розуміє, будь-що підписати в Парижі – це приїхати в Київ уже не президентом. Бо його на Банковій вже будуть чекати люди. І чим більше дурницю він там підпише, не дай Бог він там щось підпише, тим більше людей буде на Банковій. Я вже в цьому не сумніваюся. Тобто він вже зараз заслужив того, щоб його зустріли. Чи в Борисполі, чи на Банковій. Чим все це може закінчитися? Я думаю, що або якщо Кремль буде впевнений в тому, що Зеленський переляканим прибуде в Париж, так як він був у Вашингтоні, то його візьмуть там теплими руками.
Якщо ні, то я думаю, що Кремль буде зривати Париж, винуючи в тому, зрозуміло, Київ, виставляючи ситуацію, що Київ не виконав перше, друге, третє. Бо в тіні цих процесів є річ, про яку всі якби знають, ну люди ж усі освічені і не думають, як же його пришить. Це питання вуглеводнів, ну, газу конкретно. Формально не пришьешь. Да, формально не пришиєш, але ж і наш міністр закордонних справ, чогось його ніхто не запитував, а він на прес-конференції з Маасом, міністром закордонних справ, проговорився, що і газ там буде. І пані Меркель про це заявила, тобто, і вже Пісков про це говорить. Тобто я розумію прекрасно, що в додатку до цього плану скажуть так, ось дивіться, ось вам ціна, ну, правда, буде так, як і з турками. Ось вам дали, а тут через деякий час забрали. Ну, щоб зговорчиві були. Да? І тому я очікую ще декількох речей і розраховую на те, що нерви не витримають. Нерви не витримають насамперед самого Зеленського. Тому що його будуть показувати як маріонетку Кремля. І от тоді, бо я розумію, чого він зривається, чого він йде на такі інформаційні речі, які він на ці безкінечні зустрічі з журналістами, яких вже зрозуміло, що і він, і оточення фізично не переносить, але мусить щось робити, і тому видумують комфортні, страдальні, комфортні умови і так далі. Тому ми ще побачимо багато чого цікавого до 9 грудня. Да, то есть я правильно вас понял, что если эта встреча состоится, она определенно будет не в пользу України і Зеленського? То, що вона буде безрезультатною, в принципі, я це прекрасно розумію, але те, що Путін просто інформаційно роздавить Зеленського, я вже в цьому не сумніваюся. І от останнє, з чим я хочу звернутися до цих людей, ви розумієте прекрасно, що вами просто покористується Путін. Тому що інформаційно ви його не перетиснете. А в Європі Зеленського і всю цю команду покажуть як неліквідів. Зверніть увагу на тональність на останньому «Росія зовет», як Путін висловився про Зеленського. Він сказав, да, парень, якби, ну що то там. Тобто він вже його не сприймає як партнера тет-а-тет. Він буде говорити з Меркель, з Макроном, але для нього вже зрозуміло, хто такий Зеленський. Но мне кажется, там будет, может быть, и такая история, что Меркель и Макрон будут толкать их друг к другу. Говорить, больше говорите вместе, пожмите руки, Путин начнет его обнимать. И вот это их желание сделать войну Украины с Россией внутренним конфликтом каких-то там восточных славянских братьев, да, а самим качать газ и продавать там устриц, да, вот оно в мечтах выглядит так. Ну, зазвичай на цих самітах 2/3 часу говорив президент України. Фактично президент Порошенко солірував. Періодично його доповнювали в необхідних речах канцлер Меркель, міністр закордонних справ, президент Оланд в принципі мовчав, а президент Путін тільки, даруйте за це слово, він відгавкувався. Причому такими примітивними, прослими, такими жаргонними речами. Як він любить. Да, як він це любить, там, мочить в сортирі, я це не продам Донбасу і так далі. І тому ситуація така. Президенту Зеленському треба розуміти, що або він захоплює ініціативу і диктує умови, або він, якщо він здумає мовчати, так його пошиють, тому що мовчанка в таких переговорах означає згода. А як би ви готували Зеленського к такому саміту? Ну, по-перше, він повинен знати матеріальну частину. Те, що я чую, він її не тільки не знає, він її, в принципі, не розуміє з точки зору змісту. Бо те, що говорить Сивоко, те, що говорить Арахамія, я прекрасно усвідомлюю, що там є проблема. Він не пройшов генезис, він не знає, як це робилося, а звідси він не пережив оцю трагедію особисто. Він через себе не пропустив цю трагедію. Він не війну? Так. У нього не стоять за цими словами сотні і тисячі жертв. Він хоче миру. Війна
завершується поразкою або перемогою. Поки що в нової команди нинішньої я не бачу цього розуміння. У них є слово завершення війни і настання миру. Завершення війни без поразки і перемоги – це вічна війна. Це війна без кінця. Це треба зрозуміти. І тоді ти миттєво міняєш внутрішньо лінію розмежування на лінію фронту. Всі ці розмови про внутрішній конфлікт, на розуміння того, що це війна між Росією і Україною, ти чітко усвідомлюєш, що там є сепаратисти, там є колаборанти, там є зрадники, там є кримінальні злочинці, там є приватна армія, там є регулярні війська противника і так далі. Тобто ти все абсолютно чітко розставляєш на полочки. Якщо ти не усвідомлюєш це як особисту трагедію, ти починаєш фантазувати, додумувати, і тут ворог і противник тебе просто за рахунок цієї словесної гри, ну як менше це робить ідіотом. А потім він тебе заганяє в угол і починає диктувати тобі відповідні умови. Добре, якщо в кінці цієї трагедії ти скажеш, що я під примусом мусів це підтримати, тому я не визнаю це, ні підпис, ні цієї угоди. Ну якщо ти навіть цього не знаєш, а так говорить міжнародне право, і без усвідомлення цього чиркаєш, який там підпис, розумієте, чому в Мінську не поставлено підпис навіть Порошенком? Порошенко, який добре розумів, мав досвід, бо він усвідомлював, що там є 42 мільйони, там є парламент, які останню шкіру знімуть за оці підписи, тому ні під чим не підписалися. Те, що зараз я чую, ну це як мінімум не фаховість, а розуміючи, що там присутні такі люди, як Єрмак, я розумію, що це така спецоперація, яка розроблена ФСБ, яка реалізується і по відношенню до самого Зеленського, і по відношенню до України як держави. А какая цель, что Кремль хотел бы сделать с Зеленским, вот как с президентом Украины? Ну, йому не просто потрібен Лукашенко номер 2. Він, в принципі, Кремль, в принципі, не допускає існування держави Україна. Та йому Лукашенко не нужен очень сейчас, мені кажется, уже. Йому треба, щоб тут виник конфлікт. І тому дайте фразу, яку сказав міністр закордонних справ Німеччини Маас. Путін має декілька обіцянок, які він хоче виконати. Я взагалі уявляю собі, якби міністр закордонних справ України поїхав в Німеччину і сказав, що ви тут ведете переговори, і там секретар Ради безпеки чи президент Трамп має до вас обіцянки, він їх може виконати. От я побачив би, якби це було сприйнято німцями. Взагалі, мене дуже турбує ця лексика, риторика, яка з'явилася в постперіоді, от після обрання Зеленського президентом. Тому що за словами завжди стоїть зміст. І коли я чую від міністра закордонних справ уже після формули Штайнмаєра подібні речі, тобто міністр закордонних справ Німеччини знає те, про що не знають люди, які в матеріалі і розуміють предмет питання. А на що тоді можна поміняти? Що це за обіцянки? Від тарифів на газ до речей, які були зачитані, авторства Борислава Берези. Скажите, там еще вариант такие слышал, что как по практике? Это могут быть какие-то тайные, то есть не публичные договоренности. Есть такой формат дипломатический, где часть договоренностей публичная, их оглашають учасники переговорів, а часть не публічна. Буває таке? Такі випадки були завжди, вони трапляються. І від трагічних, таких як пакт Молотова-Ріббентропа, до, згадайте, домовленостей між президентом Порошенком і президентом Путіним, коли 6 разів анонсувалося звільнення Савченка. Тобто, якщо анонсується, це значить, що є якісь домовленості. От є річ, яку б я хотів зараз підкреслити. Уже більше 3 місяців іде підготовка до звільнення, пам'ятаєте, 68 на 140. Вона завершена. Питання, а чого не відбувається цей процес? Я думаю, що готують певний старт
певну платформу до якихось домовленостей. І коли виставлять, людей вернули, а отут ми робимо так, це будуть як кораблі і рішення суду. Мені просто імпонує слова одного із вірмен, художників, який сказав так: на кораблях, які повернули, вам привезли поразку. Ви це розумієте? Оце зміст. Оце ось. Бо українці почали обговорювати, а чого, як так, замість того, щоб було виконано рішення суду, то спочатку повернули моряків, а потім на кораблях привезли поразку. І це внутрішньо, морально люди відчувають, але ж, а як сказати? Вернули ж моряків, сказати то не можна. От під таку халепу може готуватися і 68 на, я не знаю скільки там уже зараз, 143 чи і так далі. От під таку халепу. Тому гра із суспільством, подібна той, яку ми побачили на початку передачі, вона продовжується. Вы знаете, почему ушла Лана Зеркаль с поста замминистра иностранных дел? Робота в судах, вона потребує колосального зусилля, колосальних ресурсів. Проводити роботу там в судах, так як продовжує працювати переговорна група в Мінську, неможливо. А в чому противоречие? Поясніть. Справа в тому, що там іде відповідна фіксація, там треба відповідні ресурси, там треба відповідні найм фахівців. Це, я думаю, що настане час, коли Лана розкаже про це, тому що туди залучені найкращі уми і фахівці в праві, міжнародному, морському праві. Я бачив, як це впливає. Мені довелося бути на декількох міжнародних конференціях, коли європейці, там, німці, британці, французи садили перед собою росіян і просто як дітей їх вичитували. Що ви робите? Ви розумієте, що ви ідіоти, що це пряме порушення. І після того все ставало на місця. Зокрема, один із таких фактів – це аргумент про те, що ви не те, що не можете наполягати на внесення змін в Конституцію України, ви не маєте права це робити. Зверніть увагу, до цього питання повертаються зараз. Це, в принципі, неможливо, тому що це порушення основ конституціоналізму. І я розумію, скільки фахівців було задіяно там в роботі. А задіяти фахівців – це треба ресурс для того, щоб їм заохотити їхню роботу і так далі. Да самі ці поїздки – це річ не дешева робота у цих судах. І тому, коли їй сказали, що ти можеш там думати, що завгодно, але більше ми не можемо це робити, це означає відмовитись від участі в цих процесах. Вони ж продовжуються. Вони можуть як завгодно довго продовжуватися, але є аргументи, які я сказав, які або є, або вони відсутні. Тому що правила нинішнього світу людського, вони є. Правила цього світу несправедливі, але вони є. Краще їх притримуватися. І тоді ти будеш відчувати себе впевнено, в тому числі там і по морських проблемах, і по військовополонених і так далі. Якщо ти цих правил не притримуєшся, граючи за нинішніми законами, за нинішніми традиціями і звичаями, тоді ти результату досягаєш. Ні? Тоді ти розписуєшся у власній нездатності. І я розумію, чому вона пішла. Вы, конечно, говорили, почему вы ушли из Минской группы, но все-таки в чем ваше главное концептуальное несогласие с властью, которая пришла, и к которой вы пошли работать сначала? Ви же після виборів пішли. Перше, без розмови зі мною мене туди призначили, і точно так звідти звільнили. Я в розмові з президентом виклав свою позицію. Я йому абсолютно чітко сказав. А ви все, то, що зараз ви говорили Зеленському? Частину із речей, тому що розмова була там перша 45 хвилин. Те, що я казав, я йому абсолютно чітко сказав. Я не довіряю росіянам. І вам прошу, не вірте, тому що вони будуть говорити одне, робити будуть інше. Друге, група, яка їздить у Мінськ, або ми створимо делегацію, голова делегації, відповідна інфраструктура, яка працює, і тоді можна розраховувати там на результат, або ми далі будемо імітувати процес. Я попросив доручення в нього собі, я це доручення виконав. Я розумію прекрасно, що це вже традиція демонструвати роботу, а не працювати. Так,
не досягають результату. І тому, знаючи, як організована робота, скільки клятої роботи було покладено на початок в судах, я усвідомлюю, чому пані Зеркаль пішла. Тому що над цим має працювати машина. Я понял, что машину эту заправлять сейчас не хотят. Її не хочуть просто заправляти. Ця машина виявилася без пального, в неї скоро не буде коліс. Ну, а потім на пси все це зійде, тому що там треба працювати. У нас меньше минуты остается. Роман Бессмертный у меня в гостях. Как вы думаете, если вы, тем более, так долго, подробно президенту объясняли риски, связанные с международной политикой, он поедет или не поедет в Париж на эту встречу, но он понимает риски для страны? З моєї точки зору, емоційне бажання ним сформованого ідеї, воно вище, ніж розуміння ризиків, про які ви зараз кажете, які ви закладаєте в слово ризики, от на даний момент. Чому це так? Тому що не тільки сам президент, а й люди навколо нього, вони не володіють матеріальною частиною. Бо вони плутаються в термінології і так далі. І я в цьому бачу величезну небезпеку. Система зовнішньої політики, її реалізації зруйнована. Все вперлося в суб'єктивний фактор. При такому підході ми можемо попасти в дуже неприємну ситуацію. А я б гірше сказав, небезпечну для України ситуацію. Спасибо большое. Роман Бессмертный был в гостях у канала АТР в программе Prime на нашем телеканале. Смотрите АТР, подписывайтесь на наши каналы в YouTube, Facebook, везде. У нас интересные гости, интересные разговоры. До новых встреч. После гибели Мухаммеда Герая I Крымское ханство лежало в руинах. Крымская знать, посчитав, что новый 19-летний хан Гази Герай I не сможет восстановить государство, приняли решение нарушить порядок престола наследия. Но кто, по их мнению, должен был возглавить ханство? Именно Мемеш бей Ширинский тайно от Гази Герая, собрав всех беев и мурс, предложил им пересмотреть кандидатуру хана и обратил внимание на достойного, по его мнению, Герая, который вот уже 12 лет жил при Стамбульском дворе. Речь шла о принце Саадете Герае, который в свое время помог Селиму Явузу занять османский трон. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 30 ноября, в 16:35 по киевскому и в 17:35 по крымскому времени. На телеканале АТР. Саадет Герай I. Часть 1. Победа февральской буржуазно-демократической революции в начале 1917 года завершилась падением монархии и приходом к власти новых политических сил. Она была тем шансом, который дала история Российской империи и народам, которых она угнетала, в том числе крымско-татарскому. Сегодня наша политическая жизнь, оборвавшаяся 1,5 века тому назад, обретает поистине новое рождение. Этими историческими словами муфтий Крыма Номан Челебиджихан открыл первый курултай крымско-татарского народа. В декабре 1917-го на Курултае была принята подлинно демократическая конституция. В ней говорилось о всеобщем избирательном праве, упразднении званий и сословных привилегий, о равноправии мужчин и женщин. Первый Курултай крымско-татарского народа. Вехи, события, личности. Смотрите в субботу и воскресенье, 30 ноября и 1 декабря, в 17:30 по Киеву и 18:30 по Крыму. В программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Halkımızın belli namlı koreografı ve oyuncusu meşhur nazik Dülber oyunlarından tım oyunu sanalaştırdı.
Birinci olarak koreografiya bilim yurtunda tahsil algan oyunculardan Enver Aliyev. Бүгінгі bizim қараманымыз 90 yaşındaki Zeytullah Ağa Halilov. Bu insan öz başından çok kıyınçılıklarını geçirdi. Lakin buna bakmadan o daima her şeyde iyilik göre ve yaşayışını can yürekten sever. 36 koyunu 8 maşına yüklediler. Bana diye bala çağa koterip attılar, şıplar. Bir yerde de toktatsalar, yani varıp suğan etsek, eğer keşke kalsak, o yerde bir daha adam yok. Aslında bugünkü yaşlarının fikri böyle, yani sürgünlük geçti. Bu ağır nesilden nesilge geçiyor. Biz onu yavaş yavaş unutmak gerekmiz. Çünkü yaşayışımızga tesir ete degen fikirler çok ola. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Bilesiz Sevil Hanım, bu fikirge men pek karşı çıkam. Biz onu nasıl unutayık? Bu bizim tarihimiz, bu bizim facialı bir tarihimiz. 21. asırda internet bizni kaplap aldı. Sizin fikrinizce şimdi kitaphaneler ne derecede aktual, insanlar keleler mi ve aslında kitaphanelerinin yaşayışını nasıl siz görüyorsunuz? Bizim kitaphanemizde olan şeyler internette yoktur. Bitarimizin obaları, pek büyüktür kayaları. Allah kısmet etmesin bizim nesil bağalarga şu Ural'ın dağları. Menimce bu insandan biz çok şeyi öğrene bilemiz. Aynı bu işini biz bugün becerecekmiz ve onun aile azalarıyla tanış olacakmız. Kettik. Dağlarda, taşlarda kezdim vatanım. Еліңде çok şeyini sezdim vatanım. Kalbimden geçirdim, suzdum vatanım. Alda kaç antlardan bezdim vatanım. Kalplerden yasalgan basamaklardan. Dini yok, teni yok kol ayaklardan. Tarakını kuturtup taramaklardan. Omurni kuletip kayramaklardan. Bu dünya sersem bir dünya ekendi. Savaplar savaplı günah ekendi. Kalk, suğa aytılgan rüya ekendi. Neyleyim aytılıp rüya bitkendi. Ölüne, tırıne nene yanayım. Öpkene, derdine nene yanayım. Namert bir ferdine nene yanayım. Kendine söyle vatanım.
После убийства Мехмед-Гирея в 1523 году пост занял решением большинства членов дивана Гази-Гирей I. Он был молод, и это сыграло против него. Атаманская порта затягивала со своим решением, зато местная оппозиция не сидела сложа руки. Один из предводителей рода Ширинов, Мемиш-бей, отправился в Стамбул и попросил Сулеймана I дать им другого правителя. И это был первый прецедент, когда хан не избирался, а был прислан из Отоманской империи. Им стал Саадет-Гирей, сын Мингли и брат покойного Мехмеда. Желание части крымских беев было услышано, однако события, которые последуют за этим, явно не входили в их планы. Крымские беи, особенно ширины, скоро поймут, на какую авантюру они подписались. С вами Андрей Саминин. Это история крымских татар. Казалось бы, мир в ханстве был восстановлен. Но это была лишь видимость. Казнив первого бея рода Ширинов, Саадет превратился в вечного и непрощаемого врага этого бейского рода. И их месть не заставила себя долго ждать. Новый предводитель Бахтияр решил заманить хана в Иски-Крым, родовое гнездо рода Ширинов, и там окончательно решить проблему хана-убийцы. Однако ему не удалось осуществить свой план. Саадет-Гирей был предупрежден и просто перебил всех заговорщиков. Вернувшись во дворец, он принялся за своих приближенных и местную элиту. Гирей поставил их перед выбором. Либо они повинуются ему, либо он расправится с ними. Родовая аристократия стала массово покидать пределы ханства. Это подорвало авторитет хана окончательно. Саадет-Гирей прекрасно понимал, что не может более оставаться на престоле. Он пошел против тех, кто помог ему стать крымским ханом. Более того, ширины были не единственными, кто не желал хану добра. Поэтому в 1532 году, отчаявшись найти общий язык с соотечественниками, Саадет-Гирей добровольно оставил престол. Он хотел остаться в собственном имении, но под нажимом беев был вынужден искать убежище и покровительство в Османской империи у Сулеймана I Кануни. Получив там покой и хорошую пенсию, он в дальнейшем никакого желания вернуться в беспокойный Крым не проявлял. В результате этих событий ханство попадает в небывалую зависимость от Османской империи. На полуостров начинают проникать турецкие обычаи, как в обыденную жизнь крымского ханства, так и в быт крымчан. Кроме того, увеличивается дворцовый штат и бюрократический аппарат, а также расходы на их содержание. Ослабление Крыма в том числе открыло заперекопские степи, междуречье Днепра и Дона для иммиграции туда пришлых ногайских орд. Их вытеснял со старых кочевий Василий III, а затем и Иван Грозный. В Крым приволжские нагайцы почти не проникали, но теперь избыточному населению Крыма не было куда переселиться. Крым закрылся, по крайней мере, снаружи. Во внешней политике ханства начался период военной службы ханов у султанов. Вначале это было напоминанием места ханства в Османской империи. Но впоследствии
Когда империя османов ослабла, ханское войско стало реальной и необходимой силой. При этом многие ученые утверждают, что походы крымских ханов на восток, север и запад несли исключительную выгоду для крымской державы. Действительно, ханы мало беспокоились о политической выгоде порты. У них хватало и своих проблем. Кроме того, Московия, которая представляла опасность для крымского ханства, стала усиливаться. В 1522 году пала Казань, а в 1556 году и Хаджи-Тархан. Такая же судьба могла ожидать и Крымское ханство. Ведь новая агрессивная политика при Иване Грозном была не просто военно-захватнической, но еще имела и идеологическое обоснование. Завоевание Казани было провозглашено крестовым походом против неверных бусурман. Многие казанские татары были убиты, остальные изгнаны из городов. Мечети Казани были разрушены, а на их месте построены церкви. Началось насильственное крещение татар. Новая агрессия получила оправдание. Она превратилась в священную борьбу за веру. Так закончилось неоднозначное правление Саадет-Гирея. Хан, которого беи ранее столь горячо поддерживали и так настойчиво звали в Крым, оказался вовсе не тем, кого они ожидали увидеть. Новый хан вел себя на крымском престоле не как суверенный государь, а как наместник османского правителя, беспрестанно ссылающийся на авторитет падишаха. После себя он оставил ханство, раздираемое бейскими междоусобицами, а раскол в семье Гиреев необычайно углубился из-за турецких политических интриг. Таким образом, в соответствии с изменившейся ситуацией, было жизненно важно усовершенствовать внешнеполитическую концепцию Бахчисарая. Одним из таких путей стала опора на политику Стамбула. Но Бахчисарай должен был постоянно помнить, что такое избавление от московской, северной опасности легко могло превратиться в южную политическую административную экспансию. Тем временем Крым ожидал своего следующего хана. Пророк Мухаммед, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Каждая умра после предыдущей служит искуплением совершенных между ними грехов. Что может быть прекраснее того, чтобы совершить путешествие к двум святыням ислама в Мекке и Медине, ощутить спокойствие и умиротворение на земле, по которой когда-то ступал наш любимый пророк? Да благословит его Аллах и приветствует. Ведь умра является искуплением от грехов и средством от бедности. А по мнению некоторых ученых, она является даже ваджибом. В священный месяц Рамадан умра по награде приравнивается к хаджу. И не забудьте про награду в мечети пророка. Да благословит его Аллах и приветствует. Откройте свой путь к Каббе вместе с Кабайолло.
Sazın teli söylesin kendi derdini. İnlegen yüreğimin hasevetini. Keçmişler ruhlarını, göz yaşlarını, halkımızın sonu yok kaygılarına. Sazın teli söylesin kendi derdini. Hansaray etrafını, çeşmelerini, bağ bahçesini, toğ başaklı ken çöllerini, dağdan esken şifalı salkın elini. Karadeniz dalgasını söylesin sazım. Ağarmış efsanesini söylesin sazım. Camiler minaresini söylesin sazım. Aşık Ömer Kerimlerini söylesin sazım. Вівторок, 26 листопада, 2105-й день окупації Криму Росією. В ефірі інформаційний випуск «Заман». Я Тарас Кобзар. Вітаю вас. Нормандський формат не обговорювали. Президент Володимир Зеленський під час візиту до Естонії розказав, про що саме напередодні спілкувався телефоном з Путіним. Найперше, каже, йшлося про звільнені військові катери. Повернули їх в Україну без обладнання, і Росія мусила б тепер віддати все, що забрала. Не оминули президенти й тему транзиту газу. Термін старого контракту вже спливає, а новий країни так і не узгодили. А от питання, пов'язані з Донбасом і мирним врегулюванням, Зеленський і Путін вирішили відкласти до грудня. Ми поважаємо наших партнерів, ми не обговорювали теми нормандської зустрічі, тому що ми всі ці теми повинні обговорювати в 4 лідерах, саме учасників нормандської четвірки – Германія, Франція, Росія, Україна. Тому цей діалог буде 9 грудня. Сам Володимир Зеленський з президентом Естонії цього дня обговорюватимуть подальшу співпрацю двох країн. Зокрема, в цифровій сфері Керсті Кальюлайд каже, Естонія надалі буде підтримувати Україну. Це стосується і питань суверенітету. Естонія підтримує територіальну цілісність України. Маємо справу з частковою анексією території України і з агресією. Я закликаю міжнародну спільноту продовжувати робити кроки, що підтримують територіальну цілісність та суверенітет України. Важливо рухатися в бік політичного вирішення цього конфлікту. Оскарження на тримання в СІЗО. В ці хвилини окупаційний Верховний суд Криму розглядає апеляцію на продовження тримання під вартою фігурантів 2-ї Сімферопольської групи у так званій справі про тероризм. Йдеться про Акіма Бекірова та Яшара Моєдінова. 8 листопада їм продовжили тримання під вартою ще на 3 місяці до середини лютого наступного року. Нагадаю, під час масових облав в березні окупанти затримали 24 кримських татар. Традиційно окупанти їм закидають тероризм та тримають у СІЗО. Чи задовольнять судді апеляцію, ми розкажемо в наступних випусках «Заман». М'ясорубка російського правосуддя. Активісти руху ДРВІН влаштували акцію-перформанс біля посольства Росії в Києві. Актор в масці Владимира Путіна прийшов до стін амбасади з м'ясорубкою. Тим часом люди в балаклавах зникали за ширмою і викидали звідти карні справи проти незгодних з окупаційним режимом в Криму.
Таким чином, активісти нагадали, що будь-хто може стати жертвою путінських репресій на півострові так само, як член Всесвітнього конгресу кримських татар Ервін Ібрагімов. Його, нагадаю, наприкінці травня 2016 року викрили невідомі в формі російської дорожньої служби і вивезли в невідомому напрямку. З того часу звістки про нього немає. Активісти щомісяці пікетують російське посольство з вимогою знайти Ервіна Ібрагімова та ще 27 кримчан, зниклих безвісти за час окупації півострова. Це вже 41-ша така акція. Люди, які проходять через цю м'ясорубку, вони потім залишають за собою фактично тільки кримінальні справи, які дуже швидко з'являються, сфабриковані проти них. А люди в балаклавах – це символічно, відповідно, представники силових структур окупаційних правоохоронних органів, які під час обшуків, під час арештів, вони завжди приховують свої обличчя. При цьому вони ніколи не зустрічають жодної відповідальності за ті порушення. Стань їх голосом. Кримська солідарність розпочинає новий проект на підтримку кримських бранців Кремля. Для них єдина можливість захистити своє добре ім'я – несправедливі суди окупантів. І лише іноді на них вони мають право висловити свої думки. Втім, на волі у в'язнів є рідні, друзі та ті, хто добре знає загратованих. Активісти закликають їх розповідати про бранців, щоб про них дізналися якнайбільше людей. Першу естафету прийняла художниця Зарема Трасинова. Вона розповіла про Ернеса Аметова. Він фігурант так званої справи про тероризм з 2-ї Бахчисарайської групи. За ґратами з жовтня 2017-го з родиною Аметових Зарема Трасинова познайомилися близько 30 років тому після повернення з вигнання в рідний Крим. Ернест та двоє його братів виросли на очах художниці. Була на його весіллі і бачила народження його дітей. Я не могу ни одного слова, даже капельку темного пятна какого-то у этого ребенка найти. Это уже взрослый мужчина, зрелый человек, который понимает всю ситуацию в мире, который не позволил бы себе никакого-нибудь действия против каких-то, зная законы, сам юрист, какое-нибудь действие позволить себе, чтобы нарушить что-то, маловероятно. Поэтому хочется верить, что справедливость восторжествует. Присылать люди могут видео на страницу Крымской солидарности, либо публиковать просто в своих аккаунтах, используя хэштег «Стань их голосом». Неважно, в каком качестве это видео, на какое средство техническое оно записано, это может быть телефон, и камера, и фотоаппарат. На самом деле важно то, что скажут эти люди. 102-га річниця Курултаю 1917 року. Після остаточного падіння монархії в Російській імперії в Хазькому палаці зібрався перший Курултай кримсько-татарського народу. Курултай – це найважливіша політична подія в житті кримсько-татарського народу. Саме він визначає склад меджлісу та національну політику. Про історію національного з'їзду та доленосні для кримських татар рішення делегатів дивіться далі у сюжеті. Ці кадри зняли 2 листопада 2013-го у дворі Ханського палацу у Бахчисараї. Мустафа Джемілєв урочисто передає свої повноваження новому голові меджлісу Рефату Чубарову. Його більшістю голосів підтримали делегати 6-го Курултаю кримсько-татарського народу, останнього перед окупацією Криму Росією. Майже 100 років тому, після остаточного падіння монархії в Російській імперії, в 1917-му на цьому самому місці збирався перший Курултай кримсько-татарського народу. Йому передували довгі місяці підготовки. Уже в марте собираются делегаты от всего народа и образовывают временный крымско-мусульманский исполнительный комитет. И за весну-лето 2017 года, конечно, Мусисполком перетянул на себя симпатии большинства крымско-татарского народа. И в конечном итоге не могла не возникнуть идея о проведении такого всекрымского учредительного собрания. Цю ідею втілив у життя 32-річний голова мусульманського виконкому Нуман Челебіджихан. 26 листопада він скликає у Ханському палаці перший Курултай. А вже 9 грудня 76 делегатів із усіх куточків Криму приймають доленосні для кримських татар рішення, декларують створення Кримської Народної Республіки, приймають Конституцію. Того ж дня прапор із золотою тамгою на блакитному тлі офіційно стає державним. Крымские татары создали полноценно функционирующий национальный парламент. Крымские татары закладывали
основу для демократического развития на будущее и декларировали в будущем создание Крымской Народной Республики. Кримська Народна Республіка так і не стала реальністю. У січні 1918-го більшовики повалили кримсько-татарський уряд. Його главу Номана Челебіджіхана кинули до Севастопольської в'язниці. Через 27 днів, 23 лютого 18-го року, його розстріляли. Для кримських татар розпочалася епоха репресій. Їх прибирають з державних посад, переслідують, а в 44-му усіх їх оголошують зрадниками і депортують до Середньої Азії. Там, конечно, начинается свое собственное национальное движение. И оно длится с перерывами 40 лет. И в конечном итоге этот пример ненасильственного массового сопротивления целого народа оказывается успешным. Крымские татары возвращаются. Кримські татари повертаються і роблять другу спробу збудувати власну державу на своїй історичній батьківщині. Влітку 91-го їм вдалося зробити неможливе. В умовах радянської тоталітарної системи провели вільні вибори делегатів. І 26 червня у Сімферополі після перерви у 74 роки відкривається другий курултай кримськотатарського народу. Там обирають 33 членів меджлісу. Мустафа Джемілєв стає його головою. За наступні роки у Криму провели ще 4 курултаї. Ще одну позачергову сесію вже після окупації 29 березня 2014-го. Там ухвалили рішення про самовизначення кримсько-татарського народу. Мы объявляем всем сторонам о начале политических и правовых процедур по созданию национально-территориальной автономии крымско-татарского народа на его исторической территории в Крыму. У 2014-му Росія анексовує Крим, а вже за 2 роки оголошує меджліс екстремістською організацією, а лідерів кримсько-татарського народу на 5 років зробила персонами нон-грата на своїй батьківщині. Тетяна Сулій, Заман, АТР. Туземне свято в окупованому Криму – день народження Аксьонова, очільника маріонеточного прокремлівського уряду. Буцімто кооператор, очільник бандугрупування на прізвисько Гоблін, активний учасник громадянських проросійських рухів, депутат парламенту Криму і, нарешті, прем'єр і очільник анексованого Росією Криму – це зірковий кар'єрний шлях кримінального злочинця. І сьогодні цій зірці криміналітету і зраднику України 47. Народився і вчився в Молдові. Ще 2003-го отримав російське громадянство та присмоктався усіма щупальцями, на жаль, до Криму. В лихі 90-ті Аксьонов вже відомий в кримінальних колах як Гоблін або Аксен. Тоді ще їздив на старенькій ладі. Бідний Аксьонов перші статки буцімто напрацював на своїх кооперативах – Елада, Амтерікс, Ескада. Та головні фінанси текли в його кишені від людей з ринків. Як рекетир, член 2 банд угрупувань мав чималий вплив. Вікіпедія про нього пише – у 90-х у міліцейських базах значився як член бандугрупування з Сейлем із кликухою Гоблін. Цим і запам'ятався. Это рэкет. Вот эти Аксеновы, все это был на рынке рэкет. Я не боюсь этого слова. Потому що я бачила своїми глазами. З початку 2000-х він починає сунути в політику, демонструє чудасі гнучкості. І в 2009-му виявляється одночасно членом 3 проросійських громадянських структур. І вже за 2 роки таки потрапляє в парламент Криму від Руського єдинства. При цьому, на відміну від партійців, які не приховують бажання проросійського шляху, Аксьонов висловлюється буцімто за Україну. Я являюсь гражданином Украины. Я вважаю, що ніяких переділів і возвратів в прошлому нет. Дива гнучкості Сергій Аксьонов демонструє і під Радою Криму під час мітингу кримських татар у лютому 2014-го. Це лише згодом з'являться докази, що сам допомагав готувати анексію. Тоді ж, 26 лютого, про всяк випадок, а раптом українська влада залишиться, обережно ратував лише за порятунок Криму. Наша задача не допустити столкновення, успокоїти людей, розвести ситуацію. Ми об'ясняємо, що Крим – це наш общий дом. Думка Аксьонова змінюється одразу із проведенням референдуму про буцімто повернення Криму в рідну російську гавань. Крим в Росії! Ура, товариші! Путін призначає Аксьонова головним на вкраденому півострові, доручає зробити з нього Монте-Карло. Вдячний Аксьонов на кожному кутку славить російського президента. Впевнений, Вову треба на царство. На мой взгляд, России нужна монархия. Мы желаем, чтобы, так сказать, до конца своих дней, чтобы он был нашим президентом пожизненным. В окупованому Криму Аксьонов теж живе по-царськи. За майже 5 років на чолі анексованого Криму в рази поліпшив насамперед своє власне матеріальне становище. У його автопарку іномарки преміум-класу, елітна нерухомість і дорогі костюми.
Главное, чтобы было больше золота. Аксьонов у всьому прагне схожості із своїм некоронованим царем. Він їздить, як і Путін, в супроводі камер підприємствами, лікарнями, крамницями. І навіть як Путін починає вести кількагодинні прямі лінії. За 6 років окупації в Криму обіцяного раю Аксьонов не збудував. Навпаки, зарплати впали, харчі погані, вода і електрика за розкладом. Та на всі скарги люду відповідь, як колись Медведєва – денег нет. Я тоже не волшебник. При всем уважении здесь творить не могу. Із осені 2019-го Аксьонов лише глава Криму. А от у крісло голови уряду сівся вже інший посіпака Кремля. Колись на такій кулі Аксьонов взагалі відлетить з Криму. Вікторія Бойко, Тетяна Сулій, Заман, АТР. Це все, чим встигаю поділитись. Більше інформації менш ніж за годину розповість Шевкет Наматулаєв. Завжди актуальні новини ви знайдете на сайті ATR.ua. Ми дякуємо вам за довіру і побачимось. После гибели Мухаммеда Герая I Крымское ханство лежало в руинах. Крымская знать, посчитав, что новый 19-летний хан Гази Герай I не сможет восстановить государство, приняли решение нарушить порядок престола наследия. Но кто, по их мнению, должен был возглавить ханство? Именно Мемеш бей Ширинский тайно от Гази Герая, собрав всех беев и мурс, предложил им пересмотреть кандидатуру хана и обратил внимание на достойного, по его мнению, Герая, который вот уже 12 лет жил при Стамбульском дворе. Речь шла о принце Саадете Герае, который в свое время помог Селиму Явузу занять османский трон. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 30 ноября, в 16:35 по киевскому и в 17:35 по крымскому времени. На телеканале АТР. Саадет Герай I. Часть 1. Halkımızın belli namlı koreografı ve oyuncusu meşhur nazik Dülber oyunlarından tım oyunu sanalaştırdı. Birinci olarak koreografiya bilim yurtunda tahsil algan oyunculardan Enver Aliyev. Бүгінгі біздің қараманымыз 90 yaşındaki Zeytullah Ağa Halilov. Bu insan öz başından çok kıyınçılıklarını geçirdi. Lakin buna bakmadan o daima her şeyde iyilik göre ve yaşayışını can yürekten sever. 36 koyunu 8 maşına yüklediler. Bana diye bala çağa koterip attılar, şıplar. Bir yerde de toktatsalar, yani varıp suğan etsek, eğer keşke kalsak, o yerde bir daha adam yok. Aslında bugünkü yaşlarının fikri böyle, yani sürgünlük geçti. Bu ağır nesilden nesilge geçiyor. Biz onu yavaş yavaş unutmak gerekmiz. Çünkü yaşayışımızga tesir ete degen fikirler çok ola. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Bilesiz Sevil Hanım, bu fikirge men pek karşı çıkam. Biz onu nasıl unutayık? Bu bizim tarihimiz, bu bizim facialı bir tarihimiz. 21. asırda internet bizni kaplap aldı. Sizin fikrinizce şimdi kitaphaneler ne derecede aktual, insanlar keleler mi ve aslında kitaphanelerinin yaşayışını nasıl siz görüyorsunuz? Bizim kitaphanemizde olan şeyler internette yoktur. Gitarımızın obaları, pek büyüktür kayaları. Allah kısmet etmesin bizim nesil bağalarga şu Ural'ın dağları. Menimce bu insandan biz çok şeyi öğrene bilemiz. Aynı bu işini biz bugün becerecekmiz ve onun aile azalarıyla tanış olacakmız. Kettik.
Мен қаялар көксінде, қара қышта, язда, қарлар түбінде, бұрчақ яққанда, яшын-яшынлағанда, уылдап боранлар сызғырғанда, оскен қая япрағы кебе, даянырым. Ұйқысыз, пиясыз осерім. Керек олса, атешлерде янар. Башымны егімен күрсеге. Ақсызлықтан күсерім. Барсын кімерде аяқ астында таптасынлар дұшманлар. Мен кенеде қол көтерме. Даянырым. Қая япрағы кебе, қаяға таянырым. Вақты келір. Таш қаяларны тешерім. Эшерім. Чатырларға көтерілерім. Андан эшіттірсіз менің сесім. Продовжуємо інформаційний день на АТР. Естафету від моїх колег приймаю я, Інга Левченко. Найближчі 3 години будемо говорити про все, що сталося впродовж останнього часу. Дізнаємося, що про це думають представники влади, високопосадовці. Обговоримо все це із нашими гостями. Тож робіть АТР гучніше. Ми починаємо. Зеленський зателефонував Путіну. Офіс президента майже не дає інформації щодо цих перемовин. У Генштабі кажуть, Крим швидко не повернеш. Головнокомандувач розповів, як треба деокуповувати півострів. Що з рейтингом Зеленського? Соціологи розповіли, як українці оцінюють дії президента. Вітаю усіх, хто долучився до прямого ефіру. Дякую, що обрали телеканал АТР. Інга Левченко разом із вами задля обговорення найгарячіших тем. І я вітаю в нашій студії Тараса Чорновола, народного депутата 3-6 скликань. Вітаю, пане Тарасе. Доброго дня. Вітаю. Зеленський і Путін поспілкувались телефоном. Офіс президента виклав небагато інформації щодо перемовин. Далі офіційне повідомлення президентської канцелярії. Глава української держави відзначив важливість нещодавнього повернення Росією українських кораблів. Водночас Володимир Зеленський наголосив на необхідності повернення всього озброєння, обладнання та документації, що перебували на цих суднах. Також під час розмови сторони торкнулися питання газових переговорів у тристоронньому форматі Україна, Росія, ЄС. Замало слів і в повідомленні Кремля. Далі слова прес-служби російського президента. Порушена ситуація з передачею 3 військових кораблів. Детально обговорена газова проблематика, включно з питанням продовження транзиту та відновлення прямих поставок російського газу в Україну. Тарас В'ячеславович, Путін, як ми знаємо, одразу після дзвінка Зеленського зібрав Радбез. І говорили там, власне, про Україну. В основному, за зачиненими дверима. Як гадаєте, вирішили щось нове після дзвінка президента України? Я не думаю, що цей дзвінок був причиною для Радбезу. Перше, це не перший і не останній дзвінок за останній період. Від того ж самого Путіна ми дізналися про той факт, що у них дуже плідне спілкування з Володимиром Зеленським, повне порозуміння. Ми це дізналися від чужого президента, від президента країни ворога, агресора, а не від свого, що вже дуже було неприємно, і це нас штовхує на якісь підозри. В них не перше спілкування. Я думаю, цей Радбез зв'язаний трошки з іншими питаннями. З якими?
Я думаю, що тут мова йде не про Україну. Тобто, насправді, Росія зараз має участь в кількох різних конфліктах. Росія грає в гру на дотискання західних партнерів, скільки вони готові проковтнути, скільки треба відступати. В українському питанні зараз Росія має більше союзників, ніж противників, на превеликий жаль. Ми втратили свою суб'єктність, наступальність. Сьогодні в нас зруйнована антипутінська коаліція, яка була до того. Буквально з травня місяця вона почала розвалюватися, а станом на липень місяць, серпень вона вже була зруйнована. І тому Путіну по нашому питанню особливо Радбез збирати не було б жодної потреби. Я думаю, що там інші питання, але проблема в тому, що йдуть постійно якісь переговори. Ті переговори вже вийшли на дуже дружній діалог, повне порозуміння, як говорить Путін. Ми про суть цих переговорів не знаємо. Натомість відбувається гра. Гра з форматами офіційних переговорів. Щодо форматів, про телефонну розмову з Путіном сьогодні запитали Зеленського і в Естонії. Та він з офіційним візитом. Давайте послухаємо, що відповів наш президент. Що стосується ще нормандського формату, тут ви зрозумієте, ми поважаємо наших партнерів. Ми не обговорювали теми нормандської зустрічі, тому що ми всі ці теми повинні обговорювати в 4 лідерах, саме учасників нормандської четвірки: Германія, Франція, Росія, Україна. Тому цей діалог буде 9 грудня. Тарасе В'ячеславовичу, от, власне, до телефонної розмови. Це вже 3-я телефонна розмова Путіна і Зеленського. Зеленський називає всі ці розмови конструктивними. Ви вважаєте, доцільно було дзвонити Путіну напередодні нормандської зустрічі? Ну, найперше, я переконаний, що це не 3-я розмова, що це принаймні 7-8 розмова за тими даними, які є. Набагато їх більше, їх приховували від нас. Але чи доцільно було дзвонити? Доцільно тоді, коли ти маєш можливість донести якийсь меседж, і ти його жорстко наштовхуєш і ставиш другу сторону, яка є твоїм не другом, а ворогом. Давайте називатися, Росія є наш ворог, в ситуацію, яка від отримання цієї інформації, від цієї позиції, яку ти заявляєш, опиняється в більш незручній ситуації, ніж ти. В таких випадках сенс є. І тому Росія дуже часто уникала розмов телефонних, скажімо, з Порошенком. Пригадуєте, коли були захоплені наші кораблі, був інцидент в Керченській протоці, тоді Порошенко довго настирував, пробував добитися на телефонну розмову з Путіним, і Путін відмовлявся від цієї розмови, тому що розумів, що він в цій ситуації, в розмові буде програвати. Вони зробили акт абсолютної агресії, і було дуже важливо в цій ситуації тримати свою марку, а не виходити на діалог, де ти не маєш чим крити. У випадку цих розмов Зеленського з Путіним ми навіть не можемо догадуватися, що там було. Від Зеленського маємо тільки одне повторення. Він сказав, що не було обговорено теми, про яку не заявив прес-секретар Путіна. Тобто він, по суті, повторив меседж прес-служби Путіна. Що було насправді? Ну, давайте згадаємо одну пам'ятну розмову, яку тільки недавно засвітили. Це була перша розмова відразу після обрання президентом Володимира Зеленського щодо інавгурації, розмова з Трампом. Що засвітили в Білому домі? Що говорили нам тут в Україні? Говорили, що вони говорили про безпеку України, про євроінтеграцію, про розвиток стратегічного партнерства. Дістали розшифровку тієї розмови. В розмові Зеленський 20 разів дякує Трампу за те, що той його привітав з обранням, і 12 разів запрошує Трампа в Україну, розказує, як у нас тут все прекрасно. Тобто, коли президент Зеленський говорить журналістам в Естонії, що немає про що розповідати з поваги до колег закордонних, немає просто про що розповідати? Ні, тому що немає чим поділитися? Він сказав, що вони не говорили з Путіним на тему нормандської формату, тому що, мовляв, без них про них говорити не випадає. Насправді, я думаю, що там були розмови і про формат, і були розмови про якусь спільну позицію. Це жахливо, тому що раніше ми вибудовували спільну позицію з Німеччиною і Францією проти Росії. А зараз так виглядає, що ми вибудовуємо спільну позицію з Росією. Ну, я не знаю, сказати, що проти Німеччини і Франції Росія з Францією має зараз дуже добрі лагідні відносини, з Німеччиною вирівнює свої відносини, США в питаннях, принаймні, України вирівнює свої відносини за рахунок відсутності в нас нашої позиції, але, можливо, це буде позиція, яка потрібна Путіну. Оцей саміт нормандської четвірки, якщо він таки відбудеться, ще нема 100% гарантій, що він буде проведений, але якщо він відбудеться, це не буде саміт українського питання в кінцевому підсумку. Це буде саміт зняття санкцій з Росії. І я дуже боюся, що Зеленський може виступити на стороні Росії в питанні зняття санкцій з Росії. От ваші побоювання не одинокі. Екс-представник України в політичній підгрупі контактної групи в Мінську певен, нормандської зустріч буде безрезультативною. Ось що сказав Роман Безсмертний в ексклюзивному коментарі каналу АТР. Давайте послухаємо. Зеленський вже зараз розуміє, будь-що підписати в Парижі
це приїхати в Київ уже не президентом, бо його на Банковій вже будуть чекати люди. Я правильно вас понял, что если эта встреча состоится, она определенно будет не в пользу Украины и Зеленского? То, що вона буде безрезультатною, в принципі, я це прекрасно розумію, але те, що Путін просто інформаційно роздавить Зеленського, я вже в цьому не сумніваюся. До нас долучився Андрій Шкіль, політолог. Пане Андрію, вітаю вас. Вітаю навзаєм. Доброго дня. Пане Андрію, сподіваються на краще, а очікують найгіршого з приводу нормандської зустрічі. Як ви гадаєте? Ну, по-першому, треба зрозуміти, кому потрібна ця нормандська зустріч. Вона потрібна двом представникам найбільше. Це Путіну для того, щоб починати відбивати свій зовнішній імідж, для того, щоб, ну, якщо не зняти санкції, то принаймні почати процес зняття. І Зеленському, який пообіцяв мир, його підтримала більшість України. От я там читав, що 68% хочуть мир буквально на будь-яких умовах з Росією, щоб він проводив прямі перемовини з Путіним. Путіну також ще потрібна була попередня розмова перед нормандським форматом з Зеленським, з тим, щоб промацати ґрунт. Я думаю, що він це успішно зробив щодо підписання газової угоди. Бо тут в Парижі дуже уважно стежить, чи буде підписана між країною, яка оголошує про те, що вона проти неї воює Росія, чи буде підписана угода між Києвом і Москвою, якщо перед тим відбувся обмін полоненими. Тобто це не угода про разове постачання, не знаю, там вугілля, води, обмін якимись там насущними необхідними речами. Це тривала, багаторічна, міждержавна, міжнародна угода, від якої користатимуть півсвіту, практично вся Європа. І уважно стежить це в Парижі, уважно стежить це в Відні, яка, наприклад, на відміну від Франції, на 100% залежна від російського газу. От 100%. Тобто Газпром може вирішувати в Австрії практично все, на відміну від Франції. І з іншого боку, тут я розумію, що в Україні багато хто з такою тривогою слухав інтонації певні проросійські в голосі Макрона. Так, вони були, є і залишаться, і треба розрізняти, скажімо, загравання чи добрі такі побажання в бік Росії і загравання з диктатором. Якщо Макрон дозволить собі фрівольність або персональні компліменти диктаторові, то йому не варто йти на наступні вибори, тому що ті, хто компліментує у Франції з диктатором, ті, хто компліментує у Франції з президентом Путіним, дихають в спину Макрону, і вони готові забрати у нього владу. Тому насправді формат нормандський, він не буде виглядати як 3 проти 1, чи навіть там 2 на 2, чи в якийсь інший спосіб. Ніхто не дозволить Зеленському, навіть при всьому його бажанні, можливо, воно таке у нього є, сповзти в бік Росії. Тобто тут же гарантами не підписання проти української частини нормандського формату будуть властиво ті, від кого ми це найменше очікуємо. Ну, якби в Україні цього найменше очікують. Це президент Франції, прем'єр і канцлер Німеччини, чи прем'єр-міністр. Дякую, пане Ось вони будуть слідкувати уважно, щоб пізніше їхній виборець не прочитав в їхніх словах зради демократії в Україні. Єдине, щоб тільки цієї демократії хотіла сама Україна, щоб сама Україна не хотіла садити сама себе на газову голку, щоб український виборець нарешті зрозумів, що сидіти на голці можна, але дуже коротке життя, можливо, воно яскраве, але дуже коротке. Тому це дуже складний момент для нинішньої української влади. Тут з одного боку хочеться подобатися, як я розумію, хочеться тримати рейтинги, але з іншого боку треба приймати мужні державницькі рішення і не знаючи на це здатні. Дякую, пане Андрію. З нами був Андрій Шкіль, політолог. Я єдине хотів додати, бо Андрія сьогодні, може, інше нас чує, день народження, тому, я думаю, ми всі його вітаємо з його святом. Давайте привітаємо пана Андрія. Вітаємо пана Андрія. Ви погоджуєтесь? Не зовсім. Насправді, я багато з чим згоден, але насправді тут Андрій проявив певний оптимізм, кажучи, що Зеленському не дадуть скотитися до відверто проросійської позиції. Насправді, мені здається, що та певна байдужість появляється, оскільки український лідер демонструє, що йому не дуже то ніби й потрібно західне посередництво, західна підтримка. Він висловив дуже гучну заяву, як він радий зустрітися напряму вдвох за пропозицією Нурсултана Назарбаєва в місті, яке колись носило назву в переводі з тюркської «Біла могила» Акмале. Тому насправді
Я думаю, що ситуація для нас трошки гірша. Вона не буде критична. Цей саміт це не буде, щоб ми собі зрозуміли. Цей саміт не має основного пункту порядку денного остаточне примушування до капітуляції України. Там будуть кілька речей. Чи можна чекати від Путіна, який є, в принципі, бувалим політиком, сюрпризів? І чи не вийде на якихось сюрпризів наш Володимир Зеленський, який не такий досвідчений політик? Ну, я думаю, він ще досі не політик. Давайте так, я думаю, сюрприз буде той, що Путін під час засідань витягне з рукава пропозиції, вимоги, які він буде ставити щодо майбутнього закону про особливий статус Донбасу, саме вже особливий статус, а не спеціальний статус, як було до цього. Це буде один момент. Другий, він поставить претензії про модальність майбутніх виборів на території Донбасу і буде наполягати на терміновому виконанні формули, так званої формули Штайнмайєра, яка передбачає, що вибори можна проводити, політичну частину вводити до виводу російських військ за їх присутності, коли фактично новообрана влада буде залишатися і далі під контролем Росії, а не під контролем офіційного Києва. Я думаю, це не є щось нове, але Путін раптом почне цього вимагати у формі, яка буде прийнятна для Макрона, і, в принципі, вже через втому і бажання красиво відійти буде прийнятною теж і для Меркель. Це є проблема. Але я хочу повернутися ще до останнього цього пункту. Насправді, цей саміт для Путіна потрібний як бенефіс красивого миротворця, з лозунгом «Нас там нет, но ми отойдем, ми поможемо, ми зробимо». Він хоче зараз, чому він погодився зараз не на Акмолинську зустріч, а на зустріч в нормандському форматі, яка для нього теж зручна. Єдине, для кого вона не зручна, яка вона не вигідна, це для Зеленського. Для Путіна вона зручна, але не така комфортна, як 1 на 1. Він погодився, тому що зараз вирішується питання санкцій, продовження наступних півроку санкцій проти Росії. Йому дуже важливо, щоб зараз були вони або послаблені, або було вкинуто в Євросоюзі серйозний роздор щодо санкцій. Як можна вводити санкції проти такого хорошого, доброго миротворця? Пане Тарасе, дивіться, от експерти до дій Зеленського ставляться по-різному, а це вже знаю там з багатьох інтерв'ю, але більшість українців підтримують дії Зеленського з врегулювання конфлікту на Донбасі. Зокрема, українці за відведення військ та підтримують перемовини з Путіним. Про все це свідчать опитування фонду «Демократичні ініціативи» спільно з Київським міжнародним інститутом соціології. Давайте подивимося на цю графіку. Рішення про надання громадянства іноземцям, які захищали Україну, підтримують 61% опитаних. 17% виступають проти цього. Відведення військ від лінії розмежування підтримали 59%, 26% виступають проти. Абсолютна більшість респондентів, 75%, позитивно ставляться до ініціативи перемовин з Путіним, 15% негативно. Як вам такі результати? Як ви їх прокоментуєте? Слухайте, а що кожен закладає під це питання? Відведення військ, розведення військ. Ну я не проти. Я сам за. А в мене маленьке питання. А ми розводимо війська за принципом, що досить тільки, щоб на тій діляночці, які розводилися, перестали стріляти, а в всіх інших місцях хай продовжується війна. А отут маленька ділянка, 5 кілометрів перестали стріляти, ми тут розводимо війська. Чому при Порошенкові це рішення було ухвалено про розведення військ і ні разу не втілено? А тому, що була логіка, воно випливає не з першого, а з другого чи третього пункту Мінських домовленостей. Перший пункт, який йде перед цим, це є пункт про повне припинення вогню по всій лінії розмежування. Відведення озброєнь важких, які відбулося, могло бути тільки після того, коли перестали стріляти на всій лінії розмежування 72 години. Так само тут. Я за розведення військ після того, як бойові дії припиняться по всій лінії розмежування. Ну, принаймні, важкими озброєннями, забороненими мінськими домовленостями, принаймні мінометами. Тому що можна припустити, що якийсь бойовик окремо розрядить свій автомат в нашу сторону. Але припустити, що якась маленька, неконтрольована ніким група на території, які 100% контролюються Москвою, їхнім генштабом, може стріляти з гранатометів, з мінометів чи з гаубиць, абсолютно виключена. Це означає, що відбувається фальсифікація. Тому я теж за розведення військ на умовах тих, які не відповідають тому, що відбувається зараз. Президента підтримують, тому що не знають до кінця, що вони підтримують? Чи на мій погляд, в даному випадку ми можемо говорити про некоректно поставлене питання. Я сам займався трошки соціологією, я не хочу тут робити закиду. Річ в тому, що якби політики були чесніші і чіткіше б висловлювали свої позиції, такі питання мали би право. Але оскільки політики і керівництво держави халтурить, маніпулює цими питаннями, то сама відповідь на нього буде некоректна. Ми всі хочемо розведення військ, ми всі хочемо переговорів, ми всі хочемо миру, але ми не хочемо капітуляції. Але капітуляція – це теж мир.
Тому то вся штука. Чи готові ми до розмов з Путіним? Так, і я готов до того, щоб він розмовляв з Путіним. Але я вважаю, що він не готовий до переговорів очі в очі. Янукович, який був хоча одіозним абсолютно, але сильним лідером, Путін його зламав йому хребет психологічно за 45 хвилин розмови. Це вже відомо. І Зеленському, ну, треба секунди, а не хвилини для того, щоб його переламати. В цій ситуації я вважаю, що це неприйнятно. Тобто розмови з Путіним, переговори має він вести? Так я скажу, має. Але тільки в присутності міжнародних спостерігачів, тільки після офіційного оприлюднення чітких червоних ліній і офіційного оприлюднення позиції української держави на ці переговори. Тоді можна вести. А вести якісь переговори, де вони зустрінуться, будуть десь там розказувати один одному, як вони люблять, какое нерушимое братство народов, давайте Крим забудем, давайте еще все забудем, давайте забудем тисячі убитих людей, ми ж дружимо, ми ж наша любов, а там далі Путін використає це як хоче. Я проти таких переговорів. Я думаю, більшість людей, які відповідали, теж проти. Пане Тарас, ну не всі погоджуються і підтримують розведення. Державне бюро розслідувань просить зняти недоторканність з нардепки Європейської солідарності. Все через начебто погрози Зеленському. Нагадаю, йдеться про звернення нардепки Федини та волонтерки Звіробій, коли ті критикували президента за розведення сил на Донбасі. Давайте послухаємо, що каже ДБР, що каже пан Труба. Слідчі Центрального апарату ДБР у тісній співпраці та за оперативного супроводу СБУ скерували до Генеральної прокуратури проект повідомлення про підозру у погрозі вбивством щодо президента, чинній народній депутатці та громадянці. Як можете прокоментувати таку заяву? Чи реально щось погрожує пані Софії? Ой, слухайте. Знову, мені все частіше доводиться порівнювати Зеленського з Януковичем. Хоч ще раз кажу, те, що витворяє Зеленський, знаєте, Янукович ще державник, ще сильний політик, ще не найгірша постать. Але Янукович хоч від яйця падав. А цей разом з усією своєю фракцією, з усією політичною своєю силою, вибачте, упали від розмови, майже приватної розмови двох волонтерок. Добавлю до того, я є юристом. Я проаналізував цю розмову. Там немає факту погрози. Там, вони взагалі кажуть, посягання на життя державного діяча. Державний діяч – це взагалі трошки більше, ніж просто посада. Державним діячем ще треба місце собі заслужити в історії. Але якщо візьмемо чисто за посадою, там нема посягання на життя. У нас є єдина стаття, яка передбачає відповідальність за погрозу. Немає погрози державному діячу, є погроза вбивством будь-якому громадянину України, якщо така ймовірність є достатньо обґрунтованою. Слухайте, за цією статтю там немає матеріалу. Не так пані Федина, як Маруся Звіробій говорила, що там, це пані Федина говорила, що граната може поруч вибухнути, а от Звіробій говорила, що там всі хочуть смерті президента. Значить, давайте так. Всі хочуть смерті президента. Це є словесна констатація факту. Вона не казала повинна від смерті, вона там казала, що всі кажуть, щоб ти здох, чи щось таке. У нас будь-якій людині, яка десь при владі, чи має трошки більшу кількість бізнесів, майже всі, хто знають його прізвище, як правило, цього бажають. У нас стандартно. Ми не любимо тих, хто багатший за нас і хто владніший за нас. Всім, хто при владі, бажають цю фразу, щоб ти здох. Пане Тарасе, це не є погроза. Ще один момент. Констатація ту, що сказала Федина, що там граната може розірватися, ще щось там. Давайте послухаємо, власне, саму Софію Федину. Вона долучається до нашої розмови. Вітаю вас, Софія. Доброго дня. Пане Софія, як вам така новина про заяву ДБР? І як гадаєте, парламент погодиться на те, щоб дійсно вас позбавили недоторканності? Сьогодні у нас буде тест, скажімо так, чи у нас парламент демократичної держави, чи це є парламент тоталітарної диктатури путінського розливу. Це раз. Друге, я розцінюю цю справу як спробу Труби вислужитися перед господарями, оскільки дуже хочеться залишитися або на посаді, або дуже хочеться якось відволікти увагу від тих записів, які ми маємо оприлюднені і які, так виглядає, мають стосунок до Труби. І, до речі, я скажу, що така його агресивна позиція щодо мене, щодо Порошенка і щодо справ Майдану, мені видається, що це є підтвердженням того, що ті оприлюднені записи – це все-таки правда. Третій момент. Ви знаєте, надзвичайно прикро і дико спостерігати, наскільки влада боїться Путіна, що цькує двох дівчат, які вимагають боротися з Путіним і захищати українську державу. Як буде далі, побачимо, але я буду боротися за свою державу. І я нікому не пробачу зневаги до наших захисників.
Пане Софія, скажіть, а от вам, власне, закидають звинувачення в тому, що ви погрожували життю президента. А ви вважаєте, що ви погрожували? Чи ви просто критикували? Мені цікаво, наскільки треба боятися, щоб у словах «там стріляють, там розриваються гранати» побачити погрози президенту. Питання в тому, що ми маємо ситуацію на фронті, яка є така, як є. Ми маємо московського агресора. Правда, про це всі мовчать. І я так виглядаю, що скоро Путін буде батюшка, цар і отець. Для мене це неприйнятно, і ми не за це усі ці роки і зрештою століття боролися, щоб сьогодні лягти під ноги Путіну. Пане Софія, не знаю, вже наступного тижня збирається парламент. Чого ви, власне, очікуєте? Не знаю, може вже радитися зі своїми юристами, чи не радитися? Ви абсолютно спокійно, тому що правда на вашому боці, ви вважаєте? Правда на моєму боці і на боці українського народу. З юристами працюємо, а від депутатів очікую здорового глузду. Тому що я бачу, що все більше і більшої кількості українців він не просто прокидається, але він і активізовується. Не таку тоталітарну державу ми усі хочемо, незалежно від того, за кого ми голосували на виборах до парламенту і на президента. Дякую, пані Софія. Нагадаю, з нами на зв'язку була Софія Федина, народна депутатка України. Пане Тарасе, власне, що ви почули Мені нового? здається, я вже сказав кілька своїх слів щодо оцінки юридичного цього факту. Там немає погроз вбивства президента України. Там немає погроз вбивства взагалі громадянина. Там є образові висловлювання. Я вважаю, що в нас немає закону, який би забороняв образово висловлюватися про людину, до яку ти зневажаєш з певних аргументованих обставин. Я так само не маю поваги до президента, і тому я теж висловлююся так. Але там немає погроз. Жодна юридична кваліфікація тут не підійде. Тепер щодо наслідків. Оскільки до 1 Знімуть чи січня не знімуть діє недоторканність, подання може робити тільки Генеральний прокурор. Оскільки для Труби вже всі мости спалені, йому треба висуджуватися будь-яким способом, в нього інших варіантів немає, йому тільки в Москву збиратися втікати, інших способів немає. Тому він може робити що завгодно. Рябошапка хоче при будь-якій владі залишатися жити в Україні, мати тут свій якийсь бізнес, своє якесь майбутнє. Я думаю, що Генпрокурор буде довго тягнути цю справу. До 1 січня точно ні по Порошенкові, ні по Софії Федині нічого в Раду вносити не будуть. Вони будуть перекваліфіковувати, переглядати, повертати на доопрацювання, а після 1 січня скажуть, от ДБР беріть і самі займайтеся, беріть на себе відповідальність. Я думаю, що після 1 січня є загроза, що будуть відкривати провадження, будуть виручати там якісь підозри депутатам від Європейської солідарності, випади будуть. Але майбутнього такі справи, по-моєму, не мають. Ну хіба що в нас вже буде остаточний сталінізм, ну але при сталінізмі, коли депортації цілих народів і тому подібне, мені здається, вже ми будемо про трошки інші, до речі, думати. Давайте почекаємо 1 січня і подивимося, як будуть розвиватися справи. А ми на іншу тему. В Генштабі заперечують, що останнім часом частіше чутно про повернення Донбасу і геть не чутно про повернення Криму. Очільник Генштабу розповів, чи вдасться швидко повернути півострів. Далі фрагмент інтерв'ю Руслана Хомчака, Укрінформу. Інколи можна чути, ви про Донбас говорите, а про Крим вже не говорите. На мою думку, і як людини, і як військового, говорити однаково про Донбас і про Крим – це неправильно. Тому що повернення Донбасу і повернення Криму полягають у дещо відмінних площинах, в тому числі в часових. Донбас треба щонайшвидше повертати, працювати над цим просто зараз. Інша ситуація складається навколо Криму. Там ані військовим, ані іншим шляхом швидко його повернути не вдасться. Треба розуміти, що повернути Крим можна лише разом, щоб ви нам допомагали, щоб ваші бізнесмени туди не їхали, щоб на Заході ніколи не забували. В Криму нині щодня переслідуються кримські татари, українці та всі, хто не погоджується з анексією Криму. Пане Тарасе, не забуваємо про Крим чи забуваємо? Слухайте, сама фраза, в принципі, правильна. Немає проблем, немає застережень. Дійсно, класти в один кошик проблеми Донбасу і Криму не можна, вони дуже різні. Але їх треба озвучувати завжди паралельно. Кожен раз, коли ми говоримо про Донбас, ми маємо згадати не в прив'язці до конкретних подій, до конкретних дій, але згадати, що Крим так само окупований, він анексований незаконно, це є злочин, це порушення всіх норм міжнародного права. От цьому є проблема. Тут не питання до військових. Військові зараз ведуть свою операцію на Донбасі.
ліпше, гірше там командування зараз поводиться. Мені здається, зараз погіршилося стан обороноздатності України на Донбасі, але вони тільки там. Крим – це є питання міжнародної політики. Це Міністерство закордонних справ і президент України. На превеликий жаль, зараз тема Криму перейшла в руки, фактично, я б сказав, російського бізнесмена Андрія Єрмака. Це проблема, це дуже велика проблема, тому що ця людина не має пасіонарності щодо відновлення територіальної цілісності України. І тому Крим зник з політичної мови. Дійсно, військовим нема зараз про що про Крим говорити. Вони мають сказати тільки одне, що ми в випадку вторгнення з боку Криму готові там дати відпір російській армії. Але політики... Але керівники держави про Крим мають піднімати тему. Знаєте, є така американська фраза в політичній мові, називається гаряча картоплина. Це коли щось тобі так пече руки, ти перекидаєш з одної руки в другу і врешті-решт можеш викинути. Крим має бути оцею гарячою картоплиною для Російської Федерації. А зараз з Кримом їм дали комфорт. Про Крим дійсно на загальнополітичному рівні, міжнародному, майже немає згадок. І це є дуже велика проблема. Тому тут питання не до військових, питання до президента, до Міністерства закордонних справ. Сам міністр недавно згадував Крим. Дякую, це нормально. Але це має бути постійне нагадування. Не треба ставити питання про підвищення санкцій за анексію Криму і за порушення справ кримських татар. Ну і найголовніше, найстрашніше. Крим є темою одної з двох наших справ проти Росії в Гаазькому міжнародному суді. Але позиція, яку займає зараз керівництво держави, привела до того, що Анна Зеркаль, яка представляє там позицію України, заступник міністра закордонних справ, заявила, що вона йде в відставку. Вона не зможе виконувати свої обов'язки, тому що позиція стала загравання в дружбу з Росією. Дружба з Росією – це автоматично визнання законності анексії Криму. В чому вся штука? Я перепрошую, ми говоримо про те, що Крим не можна відвоювати зброєю. А зараз до нас приєднався Михайло Самось, заступник директора Центру дослідження армії, конверсії та озброєння. Він з нами на зв'язку, він нас чує. Пане Михайло, вітаю вас. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, неможливо забрати Крим назад, як ви гадаєте, з військової точки зору? Насправді ситуація зараз ще трагічніша, оскільки на сьогоднішній день Росія не тільки контролює повністю Крим і мілітаризує його, нашпиговує зброєю. На сьогоднішній день Росія повністю контролює Чорне море. Якщо ми знаємо, що і Азовське море встановлено повний контроль Російської Федерації і випадок російської агресії 25 листопада минулого року продемонстрував, що Росія діє в позиції сили і ігнорує абсолютно міжнародне право, і в тому числі двосторонній договір між Україною і Росією, але це вже інша розмова. Окрім того, Росія зараз повністю зброєю контролює і силою контролює Чорне море. На жаль, ні НАТО, ні Україна, ні інші країни не можуть якось продемонструвати навіть не те, що протидію Російській Федерації в Чорному морі, а навіть створити якийсь вигляд балансу. Оскільки в Україні зараз дуже погані справи, я би сказав, з військово-морськими силами. На жаль, за останні 5 років не створено флот, не створено навіть якусь реальну концепцію розбудови флоту, і тому Росія дійсно почуває себе господарем. У цих умовах, звісно, говорити про військову операцію зі звільнення, я думаю, що абсолютно небезпечно. Тобто ви погоджуєтеся з твердженням, яке побутує, що Росії Крим потрібен не як база для відпочинку, а як військова база? Абсолютно точно, абсолютно точно. Це непотопляємий авіаносець, так Крим називали радянські воєноначальники, так само називають Крим і російські воєноначальники. З військово-стратегічної точки зору з Криму Росія контролює все Чорне море і навіть виходить в Середземне море, і в тому числі проводить операції в Сирії. Тобто в Криму зараз знаходяться до 100 крилатих ракет «Калібр» на підводних човнах і надводних кораблях. Там знаходяться і оперативно-тактичні ракети «Іскандер», знаходиться авіація, і в тому числі і стратегічна. Тому, в принципі, Крим зараз це такий дійсно авіаносець, на якому знаходиться величезна кількість зброї, яка контролює Чорне море і не дає можливість діяти якось в якомусь своєму фарватері, скажімо так, ні Україні, ні Румунії, ні Грузії, ні іншим країнам.
Пане Тарасе, дякую, пане Михайле. З нами був Михайло Самой, заступник директора Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння. Пане Тарасе, якщо не військовим шляхом, то як повертати Крим? Ну, давайте будемо свідомі. Крим ми зможемо повернути за двох обставин. Перше, збереження Криму за собою для Росії стане настільки дорогим, настільки болісним, що їй самі буде вигідно від нього відмовитися. Але це буде вже точно не при Путіні, а при комусь наступному. Будьмо свідомі теж, що ні Навальний, ні Собчак, ні інші особливо не рвуться віддавати Крим. Вони не кажуть, що Крим не наш, Крим окупірований. Вони там кажуть, навпаки хочуть провести повторний референдум, який буде законний. Не може бути законний референдум на окупованій території, не за законами країни, в якій відібрали. А наша Конституція передбачає, що зміна території України може бути тільки на загальнонаціональному всеукраїнському референдумі. Тому ніякого законного референдуму бути не може. Будь-які наступники Путіна теж захочуть залишити Крим за собою. Тому, коли Путін нарешті відійде в пекло, ми маємо бути свідомими, що ми маємо до того часу створити такі пекельні умови для Росії міжнародні, а зараз створиться навпаки зона комфорту для неї, причому руками українського керівництва. А має бути таке пекло, щоб будь-який наступник Путіна сказав, та ну його до біса, ліпше від цього Криму відмовитися. Ну, або другий сценарій, це вже буде військовий сценарій з боку України, але це в випадку, якщо в Росії після смерті Путіна почнеться роздор, почнеться перетягування канату між правонаступниками, які захочуть захопити владу, почнеться щось на зв'язок громадянської війни, розвалу самої держави. Тоді ми спокійно введемо війська в Крим і достатньо швидко зможемо звідти витіснути залишки російської армії, яка навряд чи буде тоді дуже сильно робити опір. Але це є дуже футуристичний сценарій. Насправді ми маємо готуватися до того, що це буде не скоро. Тільки після смерті Путіна має спрацювати оцей ефект Крим ліпше віддати, ніж мати проблеми зі всім цивілізованим світом. Ще раз кажу, для цього треба сьогодні вести абсолютно іншу політику. Кожен виступ президента, коли він згадує Донбас, він згадує будь-що, має бути Росія є агресором, яка незаконно анексувала Крим. Це має бути згадувано скрізь. Дякую, пане Тарасе, дякую за цікаву розмову. Далі ефір АТР продовжить випуск «Заман кримсько-татарською». Про найсвіжіші новини вам розповість Шевкет Матулаєв. Нагадаю, найцікавіші фрагменти з ефіру ви можете переглядати в нашому ютуб-каналі АТР. Я повернуся до студії за 20 хвилин. Залишайтеся з АТР і дякую, що довіряєте. После гибели Мухаммеда Герая I Крымское ханство лежало в руинах. Крымская знать, посчитав, что новый 19-летний хан Гази Герай I не сможет восстановить государство, приняли решение нарушить порядок престола наследия. Но кто, по их мнению, должен был возглавить ханство? Именно Мимиш бей Ширинский тайно от Гази Герая, собрав всех беев и мурс, предложил им пересмотреть кандидатуру хана и обратил внимание на достойного, по его мнению, Герая, который вот уже 12 лет жил при Стамбульском дворе. Речь шла о принце Саадете Герае, который в свое время помог Селиму Явузу занять османский трон. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 30 ноября, в 16:35 по киевскому и в 17:35 по крымскому времени. На телеканале АТР. Саадет Герай I. Часть 1. 1917 сенесінің башында февраль айының буржуа-демократик инқилабының ғалебі монархия құрымына ехіп, яны сияси күчлерінің акимиятке келуінен екунленді. О Русия империясына ве башқа халқларға, бұ жүмледен Қырым-татар халқына тарих тарафындан берілген фырсат олды. Бүгін бір ярым асырдан evvel kesilgen bizim siyasi yaşayışımız gerçekten de yanıdan doğa. Şu tarihi sözlerinin Kırım muftisi Numan Çelebijihan Kırım-Tatar halkının birinci kurultayını açtı. 1917 senesi dekabr ayında asıl demokratik anayasa kabul etildi. Anda umumi saylavakı unvanlarının ve tabaka imtiyazlarının lağu etmesi, erkek ve kadın musaviliği hakkında söz yürsetiledi. Kırım-Tatar halkının birinci kurultayı hususiyet vakıya şahıslar. ATR telekanalında noyabrның 30'ında ve dekabrның 1'inde Cuma ertesi ve Bazar günü Kiev'de saat 17:30'da ve Kırım'da saat 18:30'da Gulnara Bekirova ile Tarih Sedası programmasında seyretiniz.
Пророк Мухаммед, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Каждая умра после предыдущей служит искуплением совершенных между ними грехов. Что может быть прекраснее того, чтобы совершить путешествие к двум святыням ислама в Мекке и Медине, ощутить спокойствие и умиротворение на земле, по которой когда-то ступал наш любимый пророк. Да благословит его Аллах и приветствует. Ведь умра является искуплением от грехов и средством от бедности. А по мнению некоторых ученых, она является даже ваджибом. В священный месяц Рамадан умра по награде приравнивается к хаджу. И не забудьте про награду в мечети пророка. Да благословит его Аллах и приветствует. Откройте свой путь к Каббе вместе с Кабайоло. Әдей бір чөл чечегіні қоқлап бақсан, онда да назик бір из дуярсың сен, диққатыңа қаршылық. Жүрегіңні аңлап олсан, en yaman деп белеген кішінде де, илле бардыр, аз олса да, яқшылық. Салам алейкум, эфирде заман. Бұл ноябрьнан 26-сы студияда сіздер үшін мен Шевкет Аматуллаев. Шалшам. Норманд форматыны музакире етмегенлер президент Владимир Зеленский Эстонияға барғаны вақыт кеченлері Путиннен телефоннен яқында лаф еткенін тариф етті. Біріншілер сырасында арби гемілер қайтарылғанын музакире еткенлер. Оларына Русия Украинаға арби тіртібатсыз қайтарған. Президентлер газ транзиті мевзуса қанда да лаф еткенлер. Ескі контрактынан муддеті екінлене яңы контракт да имзаланмағандан бастаки барашық меселесіні Зеленский ве Путин декабрь айында музакире етмейді келішкен. Ми поважаємо наших партнерів, ми не обговорювали теми нормандської зустрічі, тому що ми всі ці теми повинні обговорювати в 4 лідерах, саме учасників нормандської четвірки – Германія, Франція, Росія, Україна. Тому цей діалог буде 9 грудня. Владимир Зеленский Эстония президентінен екі мемлекетінің ишбірлігі ве бұл сырада рақамлы телекестілік меселесінде лаф етті. Эстония президенті кележекте де Украинаға қол тұта жағына білдірді. Бойық Украина топырақ бүтінлігі меселесі бойынжады. Естонія підтримує територіальну цілісність України. Маємо справу з частковою анексією території України і з агресією. Я закликаю міжнародну спільноту продовжувати робити кроки, що підтримують територіальну цілісність та суверенітет України. Важливо рухатися в бік політичного вирішення цього конфлікту.
Русияда летсізлігінің қима машинасы Эрвин қайда әрекетінің фааллері Киевдегі Русия елшілігі оғынде наразылық акциясына кечірді. Владимир Путин маскасында актер елшілік бинасы оғыны қима машинасынан келді. Юзлері қапалы инсанлар есе шырма артында сақланып, Кремль режимінен разы олмағанларға қаршы açылған жинай даваларыны ташлайды. Бөлеклен әрбір инсан Дүния Қырым-Татар Конгрессы Ижра Шурасының азасы Эрвин Ибрагимов кібі Путин режимінің құрбаны ола білгенін көстерділер. 2016 сенесі майысының сонында Русия ДПС ұрбасында олған инсанлар қырсызлады. Шымдыки күнге қадар оның аққында ешбір хабер жоқ. Фаллер Эрай елчілік оғыне акция кешірмек үшін шығарылар ве Эрвин тапылмасыны талап етелер. Бойынды 41-й акция. Ми хотіли показати, що знову ж таки люди, які проходять через цю м'ясорубку, вони потім залишають за собою фактично тільки кримінальні справи, які дуже швидко з'являються, сфабриковані проти них. А люди в балаклавах – це символічно, відповідно, представники силових структур окупаційних правоохоронних органів, які під час обшуків, під час арештів, вони завжди приховують свої обличчя. Қырымның юқары Рус махкемесі Аким Бекиров ве Яшар Муэдиновның апсте тұтылуына қаршы берілген шекеетлеріні бақмақ керек еді. Ләкин Аким Бекиров Ростов СИЗОсына кешірілгені үшін махкеме шекеет бақылуына башқа күнге қалдырған. Ишғалжелер оларына терроризмде қабатлай. Ноябрьнің 8-інде оларына да 3 айға апсте қалдырған еділер. Март айында кешірілген полис тарамалары нәтижесінде 24 қырым-татары тұтылған еді. Ишғалжелер оларына Хизбут Тахрирге алақасы бар деп СИЗОда тұта. Оларынан сесі ол Қырым бірдемілігі сияси мабуслерге қол тұтып яңа лейхасыны башлата. Чүнки мабуслер озына қорчыламақ үшін базы вақыт тек адалетсіз Рус махкемесінде чықшы епа біле. Ләкин оларына яқшы білген инсанлар да бар. Фааллер мабуслеріні білгенлер. Олар аққанда тариф етмесіне чағыра. Бірінші оларақ акцияға Рисам Зарима Трасинова қошылды. О Эрнес Аметов аққанда тариф етті. Эрнес 2017 сенесі Бақшысарайда тұтылып терроризмде қабатлана. Аметовлар айлесінен Зарима ханым 30 елдан зияде таныш. Эрнес ве оның екі ағасы Рисамның көзлері оғынде бойыды. Оның тойында олды, балалары доғанына көрді. Я не могу ни одного слова, даже капельку темное пятна какого-то у этого ребенка найти. Это уже взрослый мужчина, зрелый человек, который понимает всю ситуацию в мире, который не позволил бы себе никакого-нибудь действия против каких-то, зная законы, сам юрист, какое-нибудь действие позволить себе, чтобы нарушить что-то, маловероятно. Поэтому хочется верить, что справедливость восторжествует. Присылать люди могут видео на страницу Крымской солидарности, либо публиковать просто в своих аккаунтах, используя хэштег «Стань их голосом». Неважно, в каком качестве это видео, на какое средство техническое оно записано. Это может быть телефон, и камера, и фотоаппарат. На самом деле важно то, что скажут эти люди. Құрылтайынан 102-ші еллығы 1917 сенесі Русия императорлығы дағылған сон Қансарайда Қырым-татар халқының бірінші құрылтай топлашты. Шымды де құрылтай халқынан милли сияси еліні белгілей ве милли меджлестер көбіна таздықлай. Тарихи милли топлашу ве андалынған қарарлар аққында левқамызда тариф етіле. Bu kadrlar 2013 senesi noyabrning 2-sinde çekilgen Baqchasaray'daki Xansari yazbarında Mustafa Cemilov o'z vekalatlarini meclisning yangi reisi Rifat Chubarovga beri. Onun namzetini 6-cı qurultay delegatlari cho'qluqnin rey berdi. Rusiya Qrimni ishg'ol etmasidan evvel bu so'nggi kechirilgan qurultay oldu. Тахминин 100 yıl evvel 1917 senesi Rusiya imperiyası dağılgan son tamam bu yerde Kırım-Tatar halkının birinci qurultayı ötkürüldü. Bir kaç ay ise hazırlıklar geçirilgen. Уже в марте собираются делегаты от всего народа и образовывают временный крымско-мусульманский исполнительный комитет. И за весну-лето 2017 года, конечно, Мусисполком перетянул на себя симпатии большинства крымско-татарского народа. И в конечном итоге не могла не возникнуть идея о проведении такого
Всекрымского учредительного собрания. Бугайны отусы кияшында улган мусульман ижра комитетінің башы Наман Челебиджихан еріне кетерді. Ноябрьнің 26-сында о хан сарайда бірінші құрылтайны топлай. Декабрьнің 9-ында есе Қырымның әрбір көшісінден олған 76 делегат Қырым татарлары чун муим қарарлар ала. Бойлиликнен Қырым халк Джумхуриетінің тәшкілетмесі ақында бияннами ве ана яса қабыл етелді. Айны күн алтын тамғайле көк түсте байрақ девлет байрағы оларақ таныла. Крымские татары создали полноценно функционирующий национальный парламент. Крымские татары закладывали инструмент, закладывали основу для демократического развития на будущее и декларировали в будущем создание Крымской Народной Республики. Қырым халк Джумхуриеті құрылы пойледі керчеке чевірілмеді. 1918 сенесі январ айында большевиклер Қырым татар үкіметіні деверіп, оның башы Наман Челебиджиханны есе апски аталар. 27 күн кечкен сон 1918 сенесі февральның 23-інде оны өлдіріп, 10-ні есе қара денізге атқанлар. Қырым татарлар үшін репрессиялар деврі башланды. Оларны девлет вазифелерінден чықарып тақып етелер. 1944 сенесі есе бұтын халқыны хайнлик япты деп Орта Азия ве Уралға сүргін етелер. Там, конечно, начинается свое собственное национальное движение. И оно длится с перерывами 40 лет. И в конечном итоге этот пример ненасильственного массового сопротивления целого народа оказывается успешным. Крымские татары возвращаются. Қырым татарлар қайтып, өз тарихи ватанында девлет құрмасына әкінжейін тылув япа. 1991 сенесі июньнің 26-сында олар инанылмаз шей. Советлер тоталитар системасы шартларында были Акмезжетте 74 ел кечкен сон әкінжей құрылтайны кечірді. Анда Мустафа Джемилевнің елбашчылығында 33 меджлис азасыны сайлайлар. Украина мұстақиллығы еллары Қырымда да 4 құрылтай чағырылуы топлаша. 2014 сенесі мартның 29-ында сеен дежгалден сон дабыр невбеттен тыш сессия кечті. Анда Қырым татар халқы өз өзіні идаре ету вақында қарар қабыл еттілер. Мы объявляем всем сторонам о начале политических и правовых процедур по созданию национально-территориальной автономии крымско-татарского народа на его исторической территории в Крыму. 2014 сенесі Русия Қырымны жғалеті 2 ел кечкен сон есе меджлисны экстремизмде қабатлап, Қырым татар халқының лидерлеріне өз тарихи ватанына кіріш ясақ етті. Тетяна Сули, Заман, АТР. Қырымның ишгалжілер елбашысы Сергей Аксенов 47-нже доған күнні қайдеті. ОМК оператор бандит тақымының азасы Гоблин лағабынен белледі. Русия әрекетінің фаал іштіракшысы Қырым парламентінің депутаты нечедеде ішсе ишгалжы Қырым акимиетінің башы олды. Бұл Аксеновның сияси yoludur. Молдовада доғы панда оқыды, да 2003 сенесі рус ватандашлығыны алып, язық ке Қырымға келіп керлешті. 90-ның сенелерде Аксенов жинай дәрілерден де Гоблин яда Аксен оларақ белледі. О вақыт оның да ескі лада машинасы барыды. Фақыр Аксенов бірінші паралар Санкидерсін элада Амтерикс ве эскада деген кооперативлерде қазанды. Ләкин ен чоқ келерлер она базарларда адамлар кетерейді. Рэкет оларақ, әкі қанунсыз бірлешмесінің азасы баяғы итибар сайбы олды. Википедияда о 90-лерде милиция базаларында Гоблин лағабынен белли олған Сейлем адлы қанунсыз бірлешмесінің азасы олғаны ақында языла. Бұл себептен де белли олды. Это рэкет. Вот эти Аксеновы, это был на рынке рэкет. Я не боюсь этого слова. Потому что я видела своими глазами. 2000 сенелерінің башында о саясетке кете. 2009 сенесінде есе о айны вақытта Русияге қол тұтқан үш жимаат бірлешмесінің азасы олғаны белли ола. 2 ел кечкен сон русское единстводан Қырым парламентіне көре. Бунин бірабер Русияге ачик сурите қол тұтқан савдашлардан фарқлы оларақ Аксенов санки Украинаның тарафдары ола. Я являюсь гражданином Украины. Я считаю, что никаких переделов и возвратов к прошлому нет. 2014 сенесі февраль айында Қырым парламенті үгінде Қырым татарларының митингі девамында да Аксенов тест чывырыле. Тек біраз вақыт кечкен сон ой ишғалны азырламаға ярдым еткені ақында делилер пейдаула. Айны ел февральның 26-сында Украина кемиеті қала бейле деп тек Қырымның азат етмесіне чағырайды. Наша задача не допустить столкновения, успокоить людей, развести ситуацию. Мы объясняем, что Крым — это наш общий дом.
Onun fikri referendum keçirmesinin birden denişi. Sanki dersin Kırım Rusya'nın tuvgan limanlarına kaytkan. Крым в России! Ура, товарищи! Putin Aksionov'ны hırsızlangan yarımadanın başı olarak tayinlep Kırım'dan Monte Carlo yapmağa havale etti. Minnettar olgan Aksionov Rus prezidentini er vakit maktamağa tırışa. Мой взгляд, России нужна монархия. Мы желаем, чтобы, так сказать, до конца своих дней, чтобы он был нашим президентом пожизненным. Şimdi ise Aksionov kıral gibi yaşay. İşgalinin 5 yılı devamında o tek oskelerlerini arttırdı. Onun avtoparkında premium klas maşinaları, palı evleri ve sımarışqa tekilgen kostümleri. Главное, чтобы было больше золота. Aksionov er vakit yol başçısı Putin'ge uşamağa istey. O kameralarının beraber işhane, hastahane ve tükenlarga bara. Putin gibi saatlarının devam etken canlı yayında sübütleşuvler keçire. İşgalinin 6 yılı devamında Aksionov ışındırılgan iyilikni korup olamadı. Aksine aylıklar seviyesine eksildi, aşağıtlarının keyfiyeti düşe, su ve elektrika cidvel boyunca. İnsanların şikayetine ise Medvedev gibi para yok dey. Я тоже не волшебник, при всем уважении здесь творить не могу. 2019 senesi oktyabrinde Aksionov NDT Kırım başı. Baş nazir vazifesine diğer insan tayinlendi. Bir vakit böyle kulde Aksionov Kırım'dan uçup getir. Viktoria Boyka, Tetiana Suliy, Zaman, ATR. Bu saat hazır olgan sonki haberimizde efirmizde bugün yayına devam etemiz. Sizlerden gelecek yayınlarımızga kadar sağlıklaşan görüşkence. 1917 senesinin başında fevral ayının Burjuva Demokratik İnkılabının galibi monarxiya kurumunu yıkıp yanı siyasi güçlerinin hakimiyetke kelüğünün yekunlendi. O Rusiya imperiyasına ve başka halklarga, bu cümleden Kırım Tatar halkına tarih tarafından verilgen fırsat oldu. Bugün bir yarım asırdan evvel kesilgen bizim siyasi yaşayışımız gerçekten de yanıdan doğa. Şu tarihi sözlerinin Kırım muftisi Noman Çelebici-Han Kırım Tatar halkının birinci kurultayını açtı. 1917 senesi dekabr ayında asıl demokratik anayasa kabul etildi. Anda umumi saylavakı, unvanlarının ve tabaka imtiyazlarının lağu etmesi, erkek ve kadın musaviliği hakkında söz yürsetiledi. Kırım Tatar halkının birinci kurultayı hususiyet vakıya şahıslar. ATR telekanalında noyabrının 30'ında ve dekabrının 1'inde Cuma ertesi ve Bazar günü Kiev'de saat 17.30'da ve Kırım'da saat 18.30'da Gülnara Bekirova ile Tarih Sedası programmasında seyretiniz. Bugünkü bizim kahramanımız 90 yaşındaki Zeytullah Ağa Halilov. Bu insan öz başından çok kıyınçılıklarını geçirdi. Lakin buna bakmadan o daima her şeyde iyilik göre ve yaşayışını can yürekten sever. 36 koyunu 8 maşına yüklediler. Bana diye bala çağa koterip attılar, şıplar. Bir yerde de toktatsalar, yani varıp suğan etsek, eğer keşke kalsak, o yerde bir daha adam yok. Aslında bugünkü yaşlarının fikri böyle, yani sürgünlük geçti. Bu ağır nesilden nesilge geçiyor. Biz onu yavaş yavaş unutmak gerekmiz. Çünkü yaşayışımızga tesir ete degen fikirler çok ola. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Bilesiz Sevil Hanım, bu fikirge men pek karşı çıkam. Biz onu nasıl unutayık? Bu bizim tarihimiz, bu bizim facialı bir tarihimiz. 21. asırda internet bizni kaplap aldı. Sizin fikrinizce şimdi kitaphaneler ne derecede aktual, insanlar keleler mi ve aslında kitaphanelerinin yaşayışını nasıl siz görüyorsunuz? Bizim kitaphanemizde olan şeyler internette yoktur. Bitarimizin obaları, pek büyüktür kayaları. Allah kısmet etmesin bizim nesil bağalarga şu Ural'ın dağları. Menimce bu insandan biz çok şeyi öğrene bilemiz. Aynı bu işini biz bugün becerecekmiz ve onun aile azalarıyla tanış olacakmız. Kettik.
Пророк Мухаммед, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Каждая умра после предыдущей служит искуплением совершенных между ними грехов. Что может быть прекраснее того, чтобы совершить путешествие к двум святыням ислама в Мекке и Медине, ощутить спокойствие и умиротворение на земле, по которой когда-то ступал наш любимый пророк. Да благословит его Аллах и приветствует. Ведь умра является искуплением от грехов и средством от бедности, а по мнению некоторых ученых, она является даже ваджибом. В священный месяц Рамадан умра по награде приравнивается к хаджу. И не забудьте про награду в мечети пророка. Да благословит его Аллах и приветствует. Откройте свой путь к Каббе вместе с Кабайоло. Күз япраклары аяк астында. Бу алтын ренклер саңа яраша. Күзнің көзлері ягмурнен ағылай. Кірпіклеріңден тузланып тамлай. Не ағылайсың сен? Аят ашыққа, күзде біраздан айланыр қышқа, әр бір шей бітер. Әр күнің башқа текрарланмай жақ. Омыр ғайырдан ичбір қатасыз башлана алмай жақ. Жүрегіңіздегі Қырым сесі. Meydan.fm сайтында dinlеңіз. Ефір АТР триває, у студії Інга Левченко. Найближчу годину говоритимемо наживо про головні події в житті країни та світу. Тож робіть АТР гучніше, ми починаємо. Зеленський зателефонував Путіну. Офіс президента майже не дає інформації щодо цих перемовин. У Генштабі кажуть, Крим швидко не повернеш. Головнокомандувач розповів, як треба деокуповувати півострів. Що з рейтингом Зеленського? Соціологи розповіли, як українці оцінюють дії президента. Вітаю усіх, хто долучився до прямого ефіру АТР. Інга Левченко разом із вами задля обговорення найактуальніших тем. Вітаю у студії Богдана Буткевича, журналіста. Вітаю, пане Богдане. Добрий день.
Про телефонну розмову із Путіним сьогодні запитали в Зеленського в Естонії, та він з офіційним візитом. Давайте послухаємо, що відповів президент. Що стосується ще нормандського формату, тут ви зрозумієте, ми поважаємо наших партнерів. Ми не обговорювали теми нормандської зустрічі, тому що ми всі ці теми повинні обговорювати в 4 лідерах, саме учасників нормандської четвірки: Германія, Франція, Росія, Україна. Тому цей діалог буде 9 грудня. Перспективи зустрічі нормандської четвірки в етері АТР прокоментував політолог Андрій Шкіль. Давайте слухати, що ж він сказав. Путіну також ще потрібна була попередня розмова перед нормандським форматом з Зеленським, з тим, щоб промацати ґрунт. Я думаю, що він це успішно зробив, щодо підписання газової угоди. Бо тут в Парижі дуже уважно стежить, чи буде підписана між країною, яка оголошує про те, що вона проти неї воює Росія, чи буде підписана угода між Києвом і Москвою, якщо перед тим відбувся обмін полоненими. Тобто це не угода про разове постачання, не знаю, там вугілля, води, обмін якимись там насущними необхідними речами. Це тривала, багаторічна, міждержавна, міжнародна угода, від якої користатимуть півсвіту, практично вся Європа. Богдане, дійсно європейцям один газ на думці, чи ні? Ну, їм не один, звичайно, газ на думці, але це питання, безумовно, Європу дуже цікавить, я думаю, безумовно, тому що, як не крути, але, бачите, газ – це дуже важливий економічний чинник останні вже дуже багато років. І плюс важливий момент полягає в тому, що зараз Європа стала такою, знаєте, полем боротьби між американським сланцевим газом і російським. Відповідно, звичайно, їх дуже цікавить на даному моменті, щоб ніхто з цих, грубо кажучи, двох сторін не отримував там якусь там випереджальну величезну різницю між ними. Тому так, безумовно. І просто я особисто, ну, я не повторюся, я не суперфахівець в цих питаннях, але мені очевидно, що для Путіна і для всіх, для Росії на першому місці знають гроші, як би там не було. Завжди це треба вимірювати саме цим. І, відповідно, я думаю, саме в питанні газу може бути якісь певні закладені речі, які будуть дуже невигідні для України. Я дуже сумніваюся, що пан Зеленський просто ризикне для чогось підписувати щось політичне на часті зустрічі. Якщо він це зробить, я думаю, що не передбачувані наслідки. Чи можна говорити, що ми сподіваємося на щось хороше, але очікуємо найгіршого? Я не очікую нічого хорошого. Для мене буде хороше, якщо нічого не відбудеться. Якщо просто буде випущено якесь порожнє комуніке, де всі скажуть, ми хочемо миру, ба-ба-ба-ба. Ну, тобто стандартні якісь декларації і все. Тому що на даному етапі я абсолютно не бачу ніякого варіанту, і набагато більш розумні люди про це багато разів казали. Немає, на жаль, ніякого іншого вирішення при даній диспозиції в світі. І в першу чергу ситуації в самій Російській Федерації. Російська Федерація зараз дуже буде спішити, їм дуже треба, звичайно, швидко вирішити це питання, тому що у них скоро дуже проблемний такий відтинок для них буде, так званий транзит влади, я би сказав, коли Путін буде або, не знаю, там самому собі, або там ще комусь передавати владу, це вже інша історія їх. І це завжди дуже травматичний період в історії Росії. Відповідно, їм треба до нього підійти максимально без якихось зовнішніх чинників. Тому, звичайно, вони будуть допомагати. Чи можна від бувалого політика Путіна очікувати якихось сюрпризів? Які сюрпризи? Сюрприз головний, розумієте, дивлячись, що ви називаєте сюрпризами. Коли він там, наприклад, на першу зустріч з Ангелою Меркель, знаючи, що вона боїться собак, взяв з собою собаку? Ні, це реальний факт, таке справді було. Ні, такі гібітські штучки цілком від нього можу очікувати, але а що неочікуваного може нам запропонувати Росія? Ми, за ці 6 років не знаємо, в чому полягає позиція Росії по всіх абсолютно проблемних питаннях. Тут, скоріше, чесно кажучи, щось неочікуване від пана Зеленського можна очікувати. Яких сюрпризів можна очікувати від недосвідченого ще поки що політика Зеленського? Я знову ж таки, це тільки моя особиста думка. Мені здається, що у пана Зеленського є якісь таке в хорошому сенсі бажання робити великі справи. Давайте називаємо це так. Йому хочеться вирішувати там ситуацію на Донбасі, йому хочеться, щоб він там якісь великі справи робив. Мені так здається. Єдине просто, що він абсолютно не розуміє, як цього досягти. І от якраз на цьому його можна підловити і вже, мені здається, Росія саме цим і займається. І дай Бог, повторюся, щоб це 9 грудня не стало днем, коли пану Зеленському скажуть, чувак, ти там багато чого наобіцяв, да? Так, роби. От як з цим велосипедом сьогодні в Естонії, на тобі педалі, крути, обіцяв, крути. От я цього дуже боюся. Але я дуже сподіваюся, для мене особисто позитивний момент, якщо нічого не відбудеться, грубо кажучи. Тобто газ окремо, це взагалі окрема історія, і окремо всі ці моменти всі скажуть,
окей, давайте ще там почекаємо. Тобто ви вважаєте, що будуть розділяти газову тему і Путін не згадає про газ? Звісно, згадають, обов'язково. Росія якраз і хоче цей газ закласти в пакет, це очевидно. Для них це якраз, якщо ви звернете увагу на риторику Росії, то вони якраз більше понад усе. Вони хочуть це все закласти в якийсь великий пакет угод. Я дуже сподіваюся, що якраз таки Зеленський прекрасно розуміє, що цього не можна допустити. Що якраз по газу у нас виграшна, не зовсім, там теж свої проблеми є, але є позиція достатньо серйозна. І в жодному разі її не треба змішувати з політикою. Тобто сказати, ребята, мухи окремо, котлети окремо. Ви хочете газ, давайте про це говорити. Крим, Донбас взагалі до цього стосунку немає. Це взагалі питання військової агресії. Йдіть, будь ласка, в п'яту точку. Не треба це змішувати. Я дуже сподіваюся, що вони це розуміють. Це так мені здається. Знову ж таки, ви розумієте, проблема найбільша президента Зеленського полягає в тому, що з одного боку він скажімо так, на публіку намагається ретранслювати образ такого супервідкритого чувака, який ходить там, зачитує якісь там на камеру звернення до народу, при цьому він абсолютно закритий від цього народу. Він не дає прес-конференції. Богдане, переб'ю вас. До нашої розмови долучився Ілля Кус, експерт аналітичного центру Український інститут майбутнього. Вітаю вас. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, ваші очікування від нормандської зустрічі 9 грудня позитивні чи швидше негативні? В мене немає ніяких очікувань особливих, тому що на нормандському форматі може відбутися все, що завгодно. Оскільки цей формат не є впорядкованим, він не є там чітких правил він немає. Тобто це просто якби зустріч глав лідерів, саміт, на якому може відбутися все, що завгодно. Як позитивне, так і негативне, залежно від того, про що учасники домовляться або не домовляться. Хорошо, домовляться чи не домовляться. А можна чекати сюрпризів від Путіна чи сюрпризів від Зеленського, як недосвідченого політика? Дивлячись, що ви маєте на увазі під сюрпризами. Якихось неочікуваних пропозицій чи навпаки ультиматумів? Можна очікувати теоретично всього, що завгодно, але, як на мене, в принципі, базові позиції як Росії, так і України, вони відомі. Вони всі в публічному просторі, їх обговорюють. Тобто позиція України відома, позиція Росії відома, навіть умови, які Росія висувала Україні перед зустрічю в нормандському форматі, там по газу, потім всі ці маневри з обміном військовополонених, з поверненням кораблів. Зараз розмови про прямі переговори там між Україною і ДНР, ЛНР. Тобто, в принципі, насправді позиції доволі публічні. Чи буде це конвертовано в якийсь конкретний документ, в цьому головна інтрига. Дякую вам, дякую, Ілля. Нагадаємо, з нами був на зв'язку Ілля Кус, експерт аналітичного центру Український інститут майбутнього. А я хочу зазначити, що ми багато говорили про те, що будуть говорити про Донбас, власне, це тому і збирається, а більшість українців підтримують дії Зеленського з врегулювання конфлікту на Донбасі. Зокрема, українці за відведення військ та підтримують перемовини з Путіним. Про все це свідчить опитування фонду «Демократичні ініціативи» спільно з Київським міжнародним інститутом соціології. Давайте подивимося графіку. Рішення про надання громадянства іноземцям, які захищали Україну, підтримують 61% опитаних. 17% виступають проти цього. Відведення військ від лінії розмежування підтримали 59%, 26% виступають проти. Абсолютна більшість респондентів, 75%, позитивно ставляться до ініціативи перемовин з Путіним, 15% негативно. Богдане, як вам такі цифри? Як вам таке опитування? Дивіться, я просто, по-перше, я розумію, що, я думаю, в Офісі Зеленського це єдине, з приводу чого можна відкривати шампанського в цьому опитуванні. Якраз це опитування, до речі, там є дуже багато речей, які дуже незручні для пана Зеленського. Це які, наприклад? Наприклад, те, що українське суспільство так з догори Григом тепер не сприймає нові обличчя. Тобто, якщо після виборів всі раділи новим обличчям, тепер всі в шоці від того, що таке нові обличчя в нинішньому варіанті «Слуги народу». І там дуже багато. І фактично, як правильно сказала сама пані Бекешкіна, все, медовий місяць Зеленського закінчився. Тепер його починають оцінювати зовсім по-іншому. А от щодо цих цифр, яких ви спитали, дивіться, насправді тут питання в тому, що, от знову ж таки, мені здається, що, може, здається, в Офісі Зеленського неправильно розуміють ці цифри. Це не означає, що люди хочуть, щоб він зараз пішов і домовився з Путіним на умовах Путіна. Ні, абсолютно. Це говорить про те, що українське суспільство
втомилось від війни, хоча більша частина взагалі тої війни і не бачила ніколи. Але ну ладно, давайте випустимо це за межі. Отже, люди хочуть, щоб все це припинилося, да? І вони в принципі кажуть, ну якщо для цього треба поговорити з Путіним, ну говори з Путіним, окей. І все. Оце треба дуже важливо розуміти. При цьому там тут будуть 60-70%, які будуть категорично проти, щоб Донбасу давали якісь автономії і так далі. Тобто всі ці проблемні речі, про які ми говоримо. Але ж там за відведення виступає дуже великий відсоток. Відведення – це щоб не стріляли. Це щоб типу не стріляли, щоб наші мальчики не гинули. Цей наратив він є. Тим більше цей наратив дуже активно, треба віддати належно російській пропаганді, і не тільки російській, впроваджували в голови. Але, тобто, в принципі, люди хочуть, щоб перестали стріляти. От для того, щоб перестали стріляти, ну окей, молодець, давай розведемось, окей. Але я повторюся, я би абсолютно не сподівався, якщо б Офіс Зеленського, ну це фактично єдині цифри, які показують, це єдині ініціативи, які наразі в українців там викликають велику підтримку. Давайте далі поговоримо про людей, які не за відведення. Державне бюро розслідувань просить зняти недоторканність з нардепки Європейської солідарності. Все через начебто погрози Зеленському. Нагадаю, йдеться про звернення на нардепки Федини та волонтерки Звіробій, коли ті критикували президента за розведення сил на Донбасі. Давайте послухаємо, що хоче ДБР. Слідчі Центрального апарату ДБР у тісній співпраці та за оперативного супроводу СБУ скерували до Генеральної прокуратури проект повідомлення про підозру у погрозі вбивством щодо президента, чинній народній депутатці та громадянці. Прохання ДБР зняти недоторканність Софії Федини прокоментувала сама народна депутатка в ефірі АТР. Слухаємо. Я розцінюю цю справу як спробу Труби вислужитися перед господарями, оскільки дуже хочеться залишитися або на посаді, або дуже хочеться якось відволікти увагу від тих записів, які ми маємо оприлюднені і які, так виглядає, мають стосунок до Труби. І, до речі, я скажу, що така його агресивна позиція щодо мене, щодо Порошенка і щодо справ Майдану, мені видається, що це є підтвердженням того, що ті оприлюднені записи – це все-таки правда. Богдана, як ви розцінюєте цю справу, цю заяву ДБР про зняття недоторканності? Ну, це, знаєте, той рідкісний випадок, коли я погоджуюся з пані Фединою. Насправді, в мене дуже критичне ставлення до пана Порошенка, його партії. Але, просто, ви розумієте, як би вам пояснити? Там, понятно, що Софія Федина там, може, трошки перейшла, м'яко кажучи, межу, але, вибачте, вона політик. Насправді, ця справа, навіть якщо вона дійде до парламенту, і навіть якщо «Слуги народу» її проголосують. Думаєте, проголосують? А чому? Знімуть, так? Так, а чого? Слухайте, чому би і ні? Це таке питання, де можна і попіаритись нормально, там, пнуть поганих порошенківців, це хорошо. Але, розумієте, вона ж не має жодної судової перспективи в принципі. Чому? Тому що, що вони будуть доводити? Щоб в цих словах... такого не сказали? Перестаньте, це був заклик до вбивства президента. Слухайте, будь-яка лінгвістична експертиза проведуть і доведуть, що це повна маячня. Правда, я не вірю, що це можливо. Я, чесно скажу, мені просто глибоко антипатичний Роман Труба. До речі, тут якраз хочеться передати привіт Петру Олексійовичу Порошенку, який його призначив на посаду, нагадаємо, да? Навіть не Зеленський його призначав, треба було думати головою, коли на конкурсі було купа нормальних людей, хороших людей, які справді могли побудувати нормальний орган. Замість цього ми отримали ще одний цей незрозумілий Лімітров, який тепер ще й служить проти свого колишнього господаря. Просто думку закінчу. Мені здається, насправді, в цій всій історії, що пан Труба справді прекрасно розуміє, що під ним дуже хитається крісло, і йому треба швидко показати новому, так сказати, очільнику, що він дуже корисна людина. Пане Богдане, давайте послухаємо ще одного фігуранта цієї справи. Власне, Маруся Звіробій, волонтерка, з нами на прямому зв'язку. Ми її бачимо. Пані Маруся, вітаю вас. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте сьогоднішню заяву ДБР? Слухайте, я зараз знаходжусь в апеляційному суді. Я серйозно не сприймаю наше правосуддя, тому що я не вважаю його правосудним, я вважаю його заказним, я вважаю його спробою підлизати нашому ворогу. Я ненавиджу українських гнид більше, ніж російських вошей. І я буду боротись так само, як і купа людей, які зараз знаходяться в цьому суді, підтримують ветеранку Інну Грищенко та її чоловіка. Суди з нами граються, вони діють нечесно, вони не в правовій площині насправді вирішують питання, тому що, як виявилось, бронежилети у Марченка нормальні, а людина в СІЗО сидить на хвилиночку.
Як виявилось, сьогодні суд самі вони сьогодні призначили по Інні Грищенко розгляд її справи і всім зарядили, що немає, ушов суддя в відпустку, а прокурор взагалі щез, коли ми прийшли. Це порушення прав людей, яких вони закривають, це заказуха. І як я можу до цього ставитись? Вони просто зрадники України, які судять зараз своїх захисників. Я ставлюсь крайне негативно, це має бути наказуємо. Ми не повинні доказувати, що ми не лосі, розумієте? Повертаючись до вашої справи з пані Фединою, ви не боїтеся ув'язнення? Не консультуйтеся з юристами з цього приводу? Можна вам сказати, дорогенька моя, мені хочеться сказати, як Петро Олексійович до журналістки, дорогенька моя, я не розумію суті цього питання від журналістів. Триває війна. Ви не боїтеся йти на війну? Чому мене ніхто не питав? Якщо я туди пішла, це означає, що я приймаю бій в будь-якій площині, і нічого я не боюсь, і ніхто не боїться людей, які нападають на мій народ. І всі вийдуть і будуть боротися далі, незалежно від того, і наскільки будуть нас пресувати. Так що не ставте такі запитання, тому що вони просто ображають мене як воїна і таких людей, як я. Дякую, пані Марусю. Нагадаю, з нами на зв'язку була пані Маруся Звіробій, волонтерка, проти якої відкрито справу. А проти неї теж? Я так розумію, що тільки проти них обох? Проти них обох, просто з ФАДи хочуть зняти недоторканність. Ну, повірте, я впевнений, проти взагалі пані Звіробій там взагалі, тобто, якщо вони справді спробують її втягти в цю справу, ні, я просто давно... Знаєте, мене найбільше бісить ДБР, навіть не те, що вони там просто, звичайними вже перетворилися, особливо, якщо послухати записи Труби, реально в політичний... Вони просто настільки тупі. Тобто, я просто не розумію, навіщо починати справу, де ти 100% нічого не вигребеш. От насправді 5 років цим займалася фактично Генпрокуратура Порошенка, так зробила НАБУ, так робила САП. Тепер у нас ще один орган, який вважає, що треба голосно щось оголосити, і потім ніфіга не зробити. Ніфіга. Я просто не розумію, вони ж бачать, до чого це призводить. Я думаю, що просто пан Труба по-іншому не вміє. Тоді я думаю, що справді його доля не дуже... Давайте про тупість і про, це тупість, м'яко кажучи, помилки минулого, скажімо так. Нардепа-фігуранта так званого скандалу зі зґвалтуванням виключено з фракції «Слуга народу». Про це сповістила заступниця очільника фракції. Давайте послухаємо, що сказала пані Євгенія. Рішення про виключення Романа Іванісова із фракції і з партії вже ухвалено. На найближчому пленарному засіданні про виключення з фракції офіційно оголосить голова Верховної Ради. Президент у своєму зверненні теж згадав про виключення чергового нардепа з лав «Слуг народу». Як прокоментував? Давайте послухаємо. Третього депутата, по кількості я маю на увазі, було виключено з партії «Слуга народу». І ми цим пишаємось, тому що у нас продовжується очищення, тому що ми дійсно партія народна, «Слуга народу». Ми служимо народу України. І набрали людей з народу, звичайних людей. І завжди казали, якщо ми будемо знаходити щось кримінальне, якісь новини будуть про договорняки, чи люди не ідеальні, чи якісь кримінальні справи. На жаль, будемо знаходити серед людей, тому що це не наші родичі, це не наші друзі. Здравствуйте. Доброго дня. Здрасте. От заради таких людей, чесно кажучи, і працюємо. Так ось, коли будемо знаходити таких людей, будемо виключати. Каже Зеленський, не наші родичі, не наші друзі, але все-таки вони працюють у його команді. Як ви прокоментуєте цю ситуацію взагалі з нардепом? Я б на місці пана Зеленського взагалі мовчав про родичів і друзів, враховуючи, що він, як і будь-який український президент, звичайно ж, призначив на посади родичів і друзів. Це мені нагадати, хто такий Баканов, всі це пам'ятають, нема сенсу знову про це говорити. Тут в іншому питанні, сам факт, вони виключили з фракції цього Іванісова. Ми зараз не говоримо, чи треба, звичайно, треба. Мені цікаво інше, а скажіть, будь ласка, коли ви справили від вашого імені 3 місяці назад, в нього не було інформації про те, що він людина з таким вироком? Він приховав цю інформацію? А ви пам'ятаєте, секундочку, ви пам'ятаєте, вони там голосно розповідали, як у них ціла служба безпеки сидить і перевіряє кожного кандидата.
Ну, і сьогодні, до речі, Скороход, яку вони виключили з фракції, заявила, що з фракції «Слуги народу» збирається ще 11 людей вийти, до речі. Да. За власним бажанням? Ну, я там не знаю, її попросили прізвище, вона сказала ні, але все скоро, типу, мовляв, побачите. І в мене є підозри, хто це може бути з групи Павлюка, але менше з тим, ваше питання з приводу, власне, по-перше, а як вони виключали з фракції, якщо не було засідання фракції? Ну, не було ж засідання фракції. Вони це не було партії. на наступному пленарному. Так, а як тоді, вибачте, будь ласка, вони говорять, що вони виключили, якщо вони не виключили по факту? Ну, це брехня. Ну, тому що потрібна, мабуть, якась реакція була. Ну, дивіться, не було засідання фракції. Формально за те, щоб вигнати з партії, має зібратися орган партії і формально прийняти рішення. З протоколом, з підписом. Ну, вибачте, будь ласка, виходить президент, каже, що вони виключили. Вони його не виключили ще. Ну, ви розумієте? Тобто, я не те, що я там намагаюся, там, знаєте, пристібатися до кожної літери, але просто, ну, це ж задовбує, ребята. Я розумію, що ви нові обличчя, і для вас закон не писаний, ну, ви хоч зробіть вигляд іноді, що ви там якось взагалі це дотримуєтесь. І ви знаєте, мене вбиває, коли пан Зеленський посміхається. Ой, клас, ми вигнали 3-го депутата. Чувак, а нахрена ми їх брали в список взагалі? Я щось не зрозумів. Чому ви радієте? Ну, я просто не можу зрозуміти. Ви ж обіцяли, що там ці люди там будуть нова якість, що ви там будете виганяти за перше кнопкодавство. Цього нічого не відбувається. Ну, пробачте, я просто не розумію, чого ви радієте, друзі. У вас повна влада, СБУ, прокуратура, ну вперед. Богдане, а щодо того, щодо рішень президента, так от, підтримка рішень Володимира Зеленського починає повільно скорочуватися. Повільно, я думаю, що швидко. Кількість незадоволених зростає. Про це свідчить опитування фонду Демініціатив та КМІС. Давайте подивимося, наскільки скорочується підтримка президента. 62% опитаних українців позитивно оцінюють перші кроки президента Володимира Зеленського, майже 24% негативно. В серпні ж підтримували дії президента майже на відсоток більше – 62,8%. 13% ставилися до них негативно. Дивіться, незадоволені були 13%, а стало майже 24%, тобто майже вдвічі. Про що це говорить? Я вам скажу, що це далеко не найважливіша цифра. Найважливіша цифра говорить, наприклад, про те, що довіра до Верховної Ради зараз впала майже до рівня, як вона була, та навіть нижче, ніж при Петру Олексійовичу, але давайте враховувати, що до такого рівня вона впала десь на 4-й рік свого існування. Оце важливо. Насправді є купа сукупних показників, які показують, що єдине... Чому так? Чому не довіряють парламенту? Ну, послухайте, а як можна довіряти парламенту, де послухайте, через скандали, через скандальні закони. І скандальні закони. І той факт, що просто, абсолютно очевидно, що переважна більшість людей, які зараз сидять у фракції «Слуги народу», це абсолютно випадкові люди, які абсолютно не розуміють, куди вони потрапили. Ну, я нічого не маю проти, що, наприклад, людина сидить, я не буду навіть говорити про цього Яременка, який там повій знімав, але от знову там на минулому тижні знімають подругу, яка сидить і купляє кофточки собі в інтернеті у Верховній Раді. Ні, я нічого не маю проти, але, камон, а нахрена ти йшла в депутати? Ви розумієте, я не кажу, що ті, хто були раніше, вони кращі, але вони були явно розумніші. Вони якось приховували той факт, що вони там знімають повій, якось, знаходили можливість так не палитися. І вони нічим не кращі, але, ребята, якщо ви настільки не готові, якщо ви взагалі не розумієте, куди ви потрапили, значить ідіть до біса. І питання, повторюся, в тому, що хай, знову ж таки, я впевнений, що в офісі президента Зеленського радіють, наші 62%, все нормально. Ребята, не радійте. Насправді, ви ж з усіх боків вас оточує прірва. І вас тільки поки що особиста довіра до Зеленського. Але повірте мені, як тільки буде закон про землю прийнятий, якщо він буде прийнятий, не дай Бог вони щось спробують 9 грудня підписати. А землю якраз не підтримують, знову ж таки. Землю не підтримують. А ще не дай Бог він спробують щось там реально підписати таке капітулянське в Нормандії і до побачення. І цей рейтинг рухне, і вся ця конструкція не буде. А зараз, знаєте, мені все нагадує, оця влада Зеленського, знаєте, такий грибочок такий, де така велика, здається, великий такий, масив цієї влади, але насправді він тримається на такому тоненькій ножці. Ця ножка – це тільки особистий рейтинг Зеленського. Да, він поки що ще зберігається. От ви ці цифри, які показали, він показує, але повірте, він уже отак починає. І повірте, я цьому не радію. Найгірше в цій історії. Я не з розряду людей, які там кричать, що хай там всі здохнуть. Голосували. Ні. Я вважаю, розумієте, це дуже погано, тому що насправді нас очікує величезна суспільна депресія. Бо дуже багато людей
цю людину повірили. Ну я розумів, наприклад, що не буде нічого хорошого, але вони чомусь повірили. Ну не чомусь, а там конкретні причини, що повірили. І коли от зараз вони впевняться в тому, що і Зеленський це ні черта не вирішення питання. Ну дуже це недобре насправді, і дуже це погано для суспільного здоров'я. І чорт його знає, як ми будемо з цієї історії виходити. Ну але Зеленський обіцяє вирішити проблеми, якщо не всіх, то багатьох. Володимир Зеленський доручив уряду погасити заборгованість заробітних плат вчителям і лікарям. Про це президент заявив у своєму черговому відеозверненні. Давайте подивимося, що він сказав. Мені сьогодні надіслали дуже багато приватних повідомлень з приводу того, що в деяких регіонах України наші лікарі і вчителі не отримали заробітну плату, починаючи з вересня. Я розумію, що у нас новий уряд і дуже багато роботи, але це найважливіші і пріоритетні питання. Я дуже прошу, щоб уряд зібрався і вирішив позитивно, дуже швидко це питання. Вірю і надіюсь, що ви мене почули. Богдане, а давайте не будемо коментувати проблему заборгованості. А можна прокоментувати? Давайте прокоментуємо. Ну, це дуже, вибачте, знову ж таки, я не фахівець в цьому питанні, але от що мене особисто дуже бісить в пані Зеленському? Він людей продовжує вважати дебілами, таке враження. Тобто, по-перше, я нагадую пану Зеленському, що якщо він відкриє Конституцію, президент не має жодного стосунку до питання вирішення заборгованостей. Це питання Кабінету міністрів. Але найцікавіше, минулого тижня Кабінет міністрів України прийняв рішення про цю заборгованість, там скільки, 700 мільйонів гривень чи скільки. Тепер ця людина виходить для чого? Для того, щоб всі подумали, добрий цар, дядя Зеленський прийняв рішення. Ну, блін, камон. Це, знаєте, це методи дії Леоніда Даниловича Кучми, наприклад, я не знаю, там Петра Порошенка. Ну, це настільки тупорило. Ну, ви розумієте, Зеленський думає, що він, типу, оцими відосиками, от всі вважають, що якщо він записав відосик, і він це робить не на камеру з суфлером, як це робив Порошенко, наприклад, да? Чи там зібравши 4 своїх там любимих журналістів, а він це записує на трясущийся телефон, то в цьому є демократичність. Ну, камон, от я ж вам про що і кажу, розумієте, про тонку але ножку. от такі форми звернення, вони ближче до народу? Народ відчуває близькість до президента? Ви розумієте, це можуть відчувати близькість тільки ті, я ж кажу, знаєте, соціальні мережі подарували величезній кількості не дуже розумних людей відчуття, що нібито вони на щось впливають. Ну, в певному сенсі впливають, їм легше маніпулювати просто стало. Тепер у кожного, хто хоче маніпулювати, є прямий доступ до дурачка, який сам ще й розписує про себе всю інформацію. Але, ну, послухайте, я повторю ще раз, мені здається, що українці далеко не такі дурні, як хотілося б пану Зеленському. Ну, типу, це ще буде діяти певний час, ну, там, місяць, 2-3. Але якщо буде продовжуватися в такому стилі, ну, повірте, ну, ми живемо не в часи, повторюся, Кучми, коли було тільки там 3 канали, яким всі вірили. Ну, чорт забирай, ну, послухайте, ну, це ж не така тупорила маніпуляція. Ви сказати, я дав доручення, ладно, фіг з ним, що ти не маєш права його давати. Коли рішення вже прийняте, тиждень тому, ну, камон, ну, типу, це так ідіотично виглядає, ну, правда. Ну, хто це повірить? А така форма звернення? От вчора він звертався, знімаючи себе з телефону, ну, да. звісно. А ви розумієте, чому він так зачастив цими зверненнями? А чому? Ну, саме тому, що в нього просто якраз таки він відчуває, що люди починають виходити з фльора оцієї от кампанії про «Слугу народу», розумієте? Люди починають задавати питання, що, чувак, досить бла-бла-бла, що ти робиш конкретно, покажи. Ну, він вважає, що типу треба далі продовжувати всю цю мильну бульбашку, ніяк не розуміючи, що вибори закінчилися, все. Це не буде вже діяти. І оце опитування, яке от ви кілька разів сьогодні різні цифри там цитували, воно, якщо от я раджу всім глядачам, от ви просто не полінуйтесь, от зайдіть на сайт демократичних ініціатив і прочитайте повністю всю палітру питань. І ви побачите, що насправді, повторюся, єдине, що тримає всю цю конструкцію, це особиста симпатія до Зеленського, яка сформувалася за там 10 років, коли він, знаєте, був символом такого, як би вам сказати, домашнього відпочинку, коли, значить, що ти приходиш і коли там в неділю з сім'єю включаєш? Квартал 95, на Новий рік тобі що показує? Квартал 95. І його сприймали, знаєте, як такого веселого друга, який там розважає тебе з телебачення, і у певних людей там склалося певне таке, може, компліментарне враження. І це єдине, що продовжує рятувати Зеленського, от та частина капіталу. Це довіра не до нього, не як до політика, от ви зрозумієте. Оці 62%, це все ще просто багаж. Але цей багаж стане величезною швидкістю, як сніг під час якоїсь нормальної відлиги. І якщо Зеленський не зрозуміє, що не діє це, не буде це діяти. Звичайно, у нього там буде своє ядро, там от десь 30% людей, як показують, пам'ятаєте, вибори в першому турі. От вони йому будуть вірити до останнього. Але решта, от ті, хто за нього проголосували, тому що вони були проти Порошенка, тому що вони вважали, що треба щось змінювати, тому що вони вважали, що просто треба, а хто інший. От ці люди від нього відпадуть страшно швидко. Ви кажете,
що недієві, що популістські ці відеозвернення. Ви говорили про те, що Зеленський сказав, що знайти гроші про 700 мільйонів, це говорило Міністерство охорони здоров'я. А от буквально, не знаю, кільканадцять хвилин тому на сайті Кабміну з'явилося наступне повідомлення, я зачитаю. Уряд вважає неприйнятною ситуацію з заборгованістю виплат лікарям і педагогам заробітних плат. Системні затримки протягом усіх років незалежності України відбуваються внаслідок неефективного розподілу державних субвенцій місцевою владою. Уже завтра уряд перерозподілить 171 мільйон гривень на зарплати для вчителів та спрямує ще додатково 326 мільйонів гривень на дофінансування медичної субвенції, зокрема на зарплати лікарям, наголосив прем'єр-міністр України Олексій Гончарук. Бачите, як оперативно і швидко відреагували на відеозвернення на телефон. Ну, по-перше, я думаю, вони це продумали в понеділок на літучці у Кирила Тимошенка, який в адміністрації, хоча ні, адміністрації, він же брендвол висить, адміністрація президента досі. За скільки місяців вони так і не поміняли, значить будемо їх адміністрація президента називати. Вони це спланували, понятно, вони думають, що вони роблять офігенно круту інформаційну операцію. Типу, виходить Зеленський, говорить, тут же Кабмін такий, да, клас, ми це зробимо, ребята. Це настільки тупорило виглядає, ну чесно. І головне, найсмішніше... Слухайте, люди ж вірять? Як знову ж таки показує це опитування, далеко не всі, і повірте, ця цифра буде падати дуже швидко. І найголовніше, от ідіотизм... Коли впаде? Це вам Господь Бог не скаже. Не знаю коли. Я думаю, що десь до весни приблизно ця історія. Тим більше ці скандали ж будуть продовжуватись в фракції «Слуги народу». Повірте, це тільки початок. І от, до речі, ви ще оцініть красоту гри. Значить, виходить Кабінет міністрів і каже, як же плохо ми працюємо, що ми не вміємо розподіляти субвенції. Но тепер, коли добрий дядя президент сказав, ми будемо робити класно. Ну, я не знаю, як можна це коментувати. Більш дурного звернення від Кабінету міністрів, який є органом виконавчої, по ідеї, влади, я давно не бачив. Ви розумієте, от найгірше, що мені не подобається в Зеленському, це те, що на його тлі цих ідіотизмів навіть оці корупціонери порошенківського розливу починають виглядати такими статечними членами суспільства, які прям, звісно, ворують, але ж все-таки у них там держава в серці. І це жахливо. От це я не можу пробачити Зеленському. Тому що на його тлі, повірте мені, от найгірше, коли такий цей рейтинг впаде, то всі ці люди, про яких ми говоримо, які треба було поганою мітлою реально з політики вимітати, це правда. І треба було зробити їх разом. Вони повернуться. І люди за них проголосують, тому що подумають, боже, які всі придурки, ну ті хоч ми знаємо, які вони, розумієте? Не лише Зеленський вміє щось планувати заздалегідь. Президенту України Володимиру Зеленському під час візиту до Естонії подарували електровелосипед. Такий презент зробила глава Естонії Керсті Каюлата на корпусі транспорту, і навіть іменна табличка Зеленського з прапорами України та Естонії. У відповідь президентці Естонії подарували українську вишиванку. Як вам такі обміни презентами? Ні, ну естонці мені дуже подобаються. Це люди з дуже холодним, веселим відчуттям гумору. Ні, ну слухайте, з іншого боку, пан президент у нас зробив цей велосипед одним з символів своєї партії, якщо я не помиляюсь, да? Яка у нас емблема партії? Тролінг? Ну, мені складно сказати, чи це тролинг. Ну, це просто, типу, може це можна сприймати як натяк, типу, чувак, ти там обіцяв, на, работай, круті педалі. Ну, і з іншого боку, слухайте, Естонія це дуже така, без жартів, реально діджиталізована, пробачте на слові, країна, бо це слово у нас уже дуже смішно звучить, але от Естонія дуже діджиталізована країна, і тому, ну... Хороший подарунок. Я вважаю, що так. Дякую, пане Богдане. Далі ефір АТР продовжить випуск «Заман українською». Про останні новини розповість Тарас Кобзар. Нагадаю, найцікавіші фрагменти з ефіру ви можете переглядати в нашому ютуб-каналі АТР. Я повернуся до студії за 20 хвилин. Залишайтеся з АТР і дякую, що довіряєте. После гибели Мухаммеда Герая I Крымское ханство лежало в руинах. Крымская знать, посчитав, что новый 19-летний хан Гази Герай I не сможет восстановить государство, приняли решение нарушить порядок престола наследия. Но кто, по их мнению, должен был возглавить ханство? Именно Мемеш бей Ширинский тайно от Гази Герая, собрав всех беев и мурс, предложил им пересмотреть кандидатуру хана и обратил внимание на достойного, по его мнению, Герая, который вот уже 12 лет жил при Стамбульском дворе. Речь шла о принце Саадете Герае, который в свое время помог Селиму Явузу занять османский трон.
Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 30 ноября, в 16:35 по киевскому и в 17:35 по крымскому времени. На телеканале АТР. Саадет Герай I. Часть 1. Halkımızın belli namlı koreografı ve oyuncusu meşhur nazik Dülber oyunlarından tım oyunu sanalaştırdı. Birinci olarak koreografiya bilim yurtunda tahsil algan oyunculardan Enver Aliyev. Бүгінгі bizim kahramanımız 90 yaşındaki Zeytullah Ağa Halilov. Bu insan öz başından çok kıyınçılıklarını geçirdi. Lakin buna bakmadan o daima her şeyde iyilik göre ve yaşayışını can yürekten sever. 36 koyunu 8 maşına yüklediler. Bana diye bala çağa koterip attılar, şıplar. Bir yerde de toktatsalar, yani varıp suğan etsek, eğer keşke kalsak, o yerde bir daha adam yok. Aslında bugünkü yaşlarının fikri böyle, yani sürgünlük geçti. Bu ağır nesilden nesilge geçiyor. Biz onu yavaş yavaş unutmak gerekmiz. Çünkü yaşayışımızga tesir etediğin fikirler çok ola. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Biraz Sevil Hanım, bu fikirge men pek karşı çıkam. Biz onu nasıl unutayık? Bu bizim tarihimiz, bu bizim facialı bir tarihimiz. 21. asırda internet bizni kaplap aldı. Sizin fikrinizce şimdi kitaphaneler ne derecede aktual, insanlar keleler mi ve aslında kitaphanelerinin yaşayışını nasıl siz görüyorsunuz? Bizim kitaphanemizde olan şeyler internette yoktur. Bitarimizin obaları, pek büyüktür kayaları. Allah kısmet etmesin bizim nesil bağalarga şu Ural'ın dağları. Menimce bu insandan biz çok şeyi öğrene bilemiz. Aynı bu işini biz bugün becerecekmiz ve onun aile azalarıyla tanış olacakmız. Kettik. Пророк Мухаммед, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Каждая умра после предыдущей служит искуплением совершенных между ними грехов. Что может быть прекраснее того, чтобы совершить путешествие к двум святыням ислама в Мекке и Медине, ощутить спокойствие и умиротворение на земле, по которой когда-то ступал наш любимый пророк? Да благословит его Аллах и приветствует. Ведь умра является искуплением от грехов и средством от бедности. А по мнению некоторых ученых, она является даже ваджибом. В священный месяц Рамадан умра по награде приравнивается к хаджу. И не забудьте про награду в мечети пророка. Да благословит его Аллах и приветствует. Откройте свой путь к Каббе вместе с Кабайоло. Вівторок, 26 листопада, 2105-й день окупації Криму Росією. Ви дивитесь інформаційний випуск «Заман». Я Тарас Кобзар. Вітаю вас. Втративши Крим, Україна мусила повернути собі ядерну зброю. Таке сказав Олег Сенцов у Європарламенті, де йому вручили премію Сахарова.
Це 50 тисяч євро, котрі присуджують борцям за права людини. На офіційній церемонії колишній політв'язень наголосив, Будапештський меморандум більше неефективний, гарантій, що хтось з сусідів не зазіхне на твою територію, немає, як от Росія. Сенцов закликав в жодному разі не вірити ні їй, ні її очільнику Владимиру Путіну. Каждый раз, когда кто-то из вас будет думать о том, как протянуть руку дружбы Путину через наши головы, помните про каждого из 13 тысяч погибших в Украине, тех сотнях наших парней, которые все еще находятся в тюрьмах, которых могут пытать прямо сейчас, о тех крымских татарах, которые могут сейчас быть арестованы прямо в этот момент, в их домах происходить обыски, и семьи, дети останутся без отцов. Нормандський формат не обговорювали. Президент Володимир Зеленський під час візиту до Естонії розказав, про що саме напередодні спілкувався телефоном з Путіним. Найперше, каже, йшлося про звільнені військові катери, повернули їх в Україну без обладнання, і Росія мусила б тепер віддати все, що забрала. Не оминули президента і тему транзиту газу. Термін старого контракту вже спливає, а новий країни так і не узгодили. А от питання, пов'язані з Донбасом і мирним врегулюванням конфлікту, Зеленський і Путін вирішили відкласти до грудня. Ми поважаємо наших партнерів, ми не обговорювали теми нормандської зустрічі, тому що ми всі ці теми повинні обговорювати в 4 лідерах, саме учасників нормандської четвірки – Германія, Франція, Росія, Україна. Тому цей діалог буде 9 грудня. Сам Володимир Зеленський з президентом Естонії цього дня обговорюватимуть подальшу співпрацю двох країн, зокрема в цифровій сфері. Керсті Кальюлайд каже, Естонія і надалі буде підтримувати Україну. Це стосується і питань суверенітету. Естонія підтримує територіальну цілісність України. Маємо справу з частковою анексією території України і з агресією. Я закликаю міжнародну спільноту продовжувати робити кроки, що підтримують територіальну цілісність та суверенітет України. Важливо рухатися в бік політичного вирішення цього конфлікту. Додому з Естонії Володимир Зеленський поїде з велосипедом. Чорний електробайк йому вручила президент Керсті Кальюлайд. Подарунок іменний, на ньому прізвище та ім'я українського президента, а також 2 прапори – український та естонський. М'ясорубка російського правосуддя. Активісти руху ДЕЙР влаштували акцію «Перформанс» біля посольства Росії в Києві. Актор в масці Владимира Путіна прийшов до стін амбасади з м'ясорубкою. Тим часом люди в балаклавах зникали за ширмою і викидали звідти карні справи проти незгодних з окупаційним режимом в Криму. Таким чином, активісти нагадали, що будь-хто може стати жертвою путінських репресій на півострові так само, як член Всесвітнього конгресу кримських татар Ервін Ібрагімов. Його, нагадаю, наприкінці травня 2016 року викрили невідомі у формі російської дорожньої служби і вивезли в невідомому напрямку. З того часу звістки про нього немає. Активісти щомісяця пікетують російське посольство з вимогою знайти Ервіна Ібрагімова та ще 27 кримчан, зниклих безвісти за час окупації півострова. Це вже 41-ша така акція. Люди, які проходять через цю м'ясорубку, вони потім залишають за собою фактично тільки кримінальні справи, які дуже швидко з'являються, сфабриковані проти них. А люди в балаклавах – це символічно, відповідно, представники силових структур окупаційних правоохоронних органів, які під час обшуків, під час арештів, вони завжди приховують свої обличчя. При цьому вони ніколи не зустрічають жодної відповідальності за ті порушення. Стань їх голосом. Кримська солідарність розпочинає новий проект на підтримку кримських бранців Кремля. Для них єдина можливість захистити своє добре ім'я – несправедливі суди окупантів. Лише іноді на них вони мають право висловити свої думки. Втім, на волі у в'язнів є рідні, друзі та ті, хто добре знає загратованих. Активісти закликають їх розповідати про бранців, щоб про них дізналося якомога більше людей. Першою естафету прийняла художниця Зарема Трасинова. Вона розповіла про Ернеса Аметова. Він фігурант так званої справи про тероризм з 2-ї Бахчисарайської групи. За ґратами з жовтня 2017-го. З родиною Аметових Зарема Трасинова познайомилася близько 30 років тому після повернення з вигнання в рідний Крим.
Ернеста, двоє його братів, виросли на очах художниці. Вона була на його весіллі і бачила народження його дітей. Я не могу ни одного слова, даже капельку темного пятна какого-то у этого ребенка найти. Это уже взрослый мужчина, зрелый человек, который понимает всю ситуацию в мире, который не позволил бы себе никакого-нибудь действия против каких-то, зная законы, сам юрист, какое-нибудь действие позволить себе, чтобы нарушить что-то, маловероятно. Поэтому хочется верить, что справедливость восторжествует. Присылать люди могут видео на страницу Крымской солидарности, либо публиковать просто в своих аккаунтах, используя хэштег «Стань их голосом». Неважно, в каком качестве это видео, на какое средство техническое оно записано. Это может быть телефон, и камера, и фотоаппарат. На самом деле важно то, что скажут эти люди. 102-га річниця Курултаю 1917 року. Після остаточного падіння монархії в Російській імперії в Ханському палаці зібрався перший Курултай кримсько-татарського народу. Курултай – це найважливіша політична подія в житті кримсько-татарського народу. Саме він визначає склад меджлісу та національну політику. Про історію національного з'їзду та доленосні для кримських татар рішення делегатів дивіться далі у сюжеті. Ці кадри зняли 2 листопада 2013-го у дворі Ханського палацу у Бахчисараї. Мустафа Джемілєв урочисто передає свої повноваження новому голові меджлісу Рефату Чубарову. Його більшістю голосів підтримали делегати 6-го Курултаю кримсько-татарського народу, останнього перед окупацією Криму Росією. Майже 100 років тому, після остаточного падіння монархії в Російській імперії, в 1917-му на цьому самому місці збирався перший Курултай кримсько-татарського народу. Йому передували довгі місяці підготовки. Уже в марте собираются делегаты от всего народа и образовывают временный крымско-мусульманский исполнительный комитет. И за весну-лето 2017 года, конечно, Мусисполком перетянул на себя симпатии большинства крымско-татарского народа. И в конечном итоге не могла не возникнуть идея о проведении такого всекримського учредительного собрання. Цю ідею втілив у життя 32-річний голова мусульманського виконкому Нуман Челебіджихан. 26 листопада він скликає у Ханському палаці перший Курултай. А вже 9 грудня 76 делегатів із усіх куточків Криму приймають доленосні для кримських татар рішення, декларують створення Кримської Народної Республіки, приймають Конституцію. Того ж дня прапор із золотою тамгою на блакитному тлі офіційно стає державним. Крымские татары создали полноценно функционирующий национальный парламент. Крымские татары закладывали основу для демократического развития на будущее и декларировали в будущем создание Крымской Народной Республики. Кримська Народна Республіка так і не стала реальністю. У січні 1918-го більшовики повалили кримсько-татарський уряд. Його главу Нумана Челебіджихана кинули до Севастопольської в'язниці. Через 27 днів, 23 лютого 18-го року, його розстріляли. Для кримських татар розпочалася епоха репресій. Їх прибирають з державних посад, переслідують, а в 44-му усіх їх оголошують зрадниками і депортують до Середньої Азії. Там, конечно, начинается свое собственное национальное движение. И оно длится с перерывами 40 лет. И в конечном итоге этот пример ненасильственного массового сопротивления целого народа оказывается успешным. Крымские татары возвращаются. Кримські татари повертаються і роблять другу спробу збудувати власну державу на своїй історичній батьківщині. Влітку 91-го їм вдалося зробити неможливе. В умовах радянської тоталітарної системи провели вільні вибори делегатів. І 26 червня у Сімферополі після перерви у 74 роки відкривається другий Курултай кримсько-татарського народу. Там обирають 33 членів меджлісу. Мустафа Джемілєв стає його головою. За наступні роки у Криму провели ще 4 Курултаї, ще одну позачергову сесію вже після окупації 29 березня 2014-го. Там ухвалили рішення про самовизначення кримсько-татарського народу. Мы объявляем всем сторонам о начале политических и правовых процедур
по созданию национально-территориальной автономии крымско-татарского народа на его исторической территории в Крыму. У 2014-му Росія анексовує Крим, а вже за 2 роки оголошує Меджліс екстремістською організацією, а лідерів кримсько-татарського народу на 5 років зробила персонами нон-грата на своїй батьківщині. Тетяна Сулій, Заман, АТР. Квартири для колишніх бранців. Артур Панов вже оселився в новому помешканні. Столичне житло йому, як і іншим 4 політбранцям, придбав фонд одного з українських олігархів. На новосіллі побували і наші колеги. Чи встиг обжити нову оселю Артур Панов та які плани вже набудував, розпитала Вікторія Козуб. Артур Панов приймає у своїй оселі вже не перших гостей. Уже за звичкою спочатку проводить екскурсію. Розказуйте, що це у вас тут? Ну, це спальня. Квартиру купили так, що тут і меблі були, і все. Але більшість речей, звісно, вже приходилося купувати окремо, бо дуже багато з того майна, яке було на той момент, коли я ще не потрапив у російський полон, воно було знищено. В новій квартирі Артур Панов мешкає вже місяць. Дорога до його рідної оселі в окупованому Луганську нині закрита. На непідконтрольній Україні території лишилися найдорожчі люди – батьки. З часом і їх планує перевезти до столиці. У те, що йому подарують квартиру, не вірив до останнього. До останнього моменту, звісно, не вірилося в те, що вже я нарешті повноцінний киянин. Це те ж саме, що запитаєте мене, які б не були емоції, коли я тільки приїхав до України. Розумієте, це те ж саме насправді. Бо свідомість, вона відмовлялася це сприймати, цю інформацію, бо вже нарешті ти усвідомлюєш, що ти на свободі, що ти вже держава тобі допомагає. Колишній бранець розповідає, у російських застінках багато читав. Нині на полицях зберігає здебільшого наукову літературу. Книжки є різні, починаючи від правоохоронної діяльності, юриспруденції, правознавства. Серед інших помічаємо Біблію. Її, каже, отримав у подарунок. У мене була своя стільникова Біблія в Росії, і я її там прочитав декілька разів. В таких місцях насправді повинно бути хоч щось позитивне, а Біблія, вона в життя кожної людини, вона і приносить саме це насправді. Бо те, що там написано, це є звичайні людські істини. Артур Панов потрапив до російської в'язниці у 17. У Росії його звинуватили у шпигунстві та підготовці до терористичного акту. За це дали 8 років. Половину він відсидів. На волі опинився після обміну бранцями. За 3 місяці на свободі вже чимало напланував. Каже, найперше хоче отримати вищу освіту у столичній академії внутрішніх справ. А ще створив власний громадсько-політичний рух, аби захищати права етнічних українців та іноземців, які потрапили під політичні репресії. Ми повинні думати також і про них, аби захищати їхні права, бо ситуація, наприклад, з Марківим, вона є дуже таким яскравим прикладом того, що і в інших країнах, які навіть це не Росія, а вже інші європейські країни, інші в значній степені порушуються права українців. Другий момент тим, що ми займаємося захистом прав не тільки етнічних українців і громадян України, а і представників інших країн, які потрапили на своїй батьківщині під політичні репресії. Окрім Артура Панова, по квартирі у столиці отримали ще 4 колишніх бранця Кремля, які до ув'язнення жили на окупованих територіях. Це Володимир Балух, Олег Сенцов, Олександр Кольченко та Олексій Сизонович. Також сертифікати на житло вручили ще й 24 українським морякам, які повернулися з полону у вересні 2019-го. Вікторія Козуб, Алі Карімов, Заман, АТР. Це все, чим встигаю поділитись на цю мить. Більше інформації менш ніж за годину розповість Шевкет Нематулаєв. Завжди актуальні новини шукайте на сайті ATR.ua. Ми дякуємо вам за довіру і побачимось обов'язково. После гибели Мухаммеда Герая I Крымское ханство лежало в руинах. Крымская знать, посчитав, что новый 19-летний хан Гази Герай I не сможет восстановить государство, приняли решение нарушить порядок престола наследия. Но кто, по их мнению, должен был возглавить ханство? Именно
Ильмеш бей Ширинский тайно от Гази Герая, собрав всех беев и мурс, предложил им пересмотреть кандидатуру хана и обратил внимание на достойного, по его мнению, Герая, который вот уже 12 лет жил при Стамбульском дворе. Речь шла о принце Саадете Герае, который в свое время помог Селиму Явузу занять османский трон. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 30 ноября, в 16:35 по киевскому и в 17:35 по крымскому времени. На телеканале АТР. Саадет Герай I. Часть 1. Победа февральской буржуазно-демократической революции в начале 1917 года завершилась падением монархии и приходом к власти новых политических сил. Она была тем шансом, который дала история Российской империи и народам, которых она угнетала, в том числе крымско-татарскому. Сегодня наша политическая жизнь, оборвавшаяся 1,5 века тому назад, обретает поистине новое рождение. Этими историческими словами муфтий Крыма Номан Челебиджихан открыл первый Курултай крымско-татарского народа. В декабре 1917-го на Курултае была принята подлинно демократическая конституция. В ней говорилось о всеобщем избирательном праве, упразднении званий и сословных привилегий, о равноправии мужчин и женщин. Первый Курултай крымско-татарского народа. Вехи, события, личности. Смотрите в субботу и воскресенье, 30 ноября и 1 декабря, в 17:30 по Киеву и 18:30 по Крыму. В программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Бүгінгі біздің қараманымыз 90 yaşındaki Zeytullah Ağa Halilov. Bu insan öz başından çok kıyınçılıklarını geçirdi. Lakin buna bakmadan o daima her şeyde iyilik göre ve yaşayışını can yürekten sever. 36 koyunu 8 maşına yüklediler. Bana diye bala çağa көтеріп attılar, şıplar. Bir yerde de toxtatsalar, barıp suğan etsek, eğer keşke kalsak, o yerde bir daha adam yok. Aslında bugünkü yaşlarının fikri böyle, yani sürgünlük geçti. Bu ağır nesilden nesilge geçiyor. Biz onu yavaş yavaş unutmak gerekmiz. Çünkü yaşayışımızga tesir ete degen fikirler çok ola. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Bilesiz Sevil Hanım, bu fikirge men pek karşı çıkam. Biz onu nasıl unutayık? Bu bizim tarihimiz, bu bizim facialı bir tarihimiz. 21. asırda internet bizni kaplap aldı. Sizin fikrinizce şimdi kitaphaneler ne derecede aktual, insanlar keleler mi ve aslında kitaphanelerinin yaşayışını nasıl siz görüyorsunuz? Bizim kitaphanemizde olan şeyler internette yoktur. Bitermizin obaları, pek büyüktür kayaları. Allah kısmet etmesin bizim nesil bağalarga şu Ural'ın dağları. Menimce bu insandan biz çok şeyi öğrene bilemiz. Aynı bu işini biz bugün becerecekmiz ve onun aile azalarıyla tanış olacakmız. Kettik. Ефір АТР триває, у студії Інга Левченко. Найближчу годину разом із вами у компанії наших гостей будемо говорити про всі найгарячіші події. Залишайтеся з АТР, нам є про що розповісти. Зеленський зателефонував Путіну. Офіс президента майже не дає інформації щодо цих перемовин. У Генштабі кажуть, Крим швидко не повернеш. Головнокомандувач розповів, як треба деокуповувати півострів. Що з рейтингом Зеленського? Соціологи розповіли, як українці оцінюють дії президента. Вітаю усіх, хто долучився до прямого ефіру. Дякую, що обрали АТР.
Інга Левченко разом із вами задля обговорення найактуальніших тем. У нашій студії Георгій Тука, заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій у 2016-2019 роках. Вітаю, пане Георгію. Доброго дня. Тож переходимо до нашої першої теми. Зеленський, Путін поспілкувались телефоном. Офіс президента виклав небагато інформації щодо перемовин. Далі офіційне повідомлення президентської канцелярії. Глава української держави відзначив важливість нещодавнього повернення Росією українських кораблів. Водночас Володимир Зеленський наголосив на необхідності повернення всього озброєння, обладнання та документації, що перебували на цих суднах. Також під час розмови сторони торкнулися питання газових переговорів у тристоронньому форматі Україна, Росія, ЄС. Замало слів і в повідомленні Кремля. Далі слова прес-служби російського президента. Порушена ситуація з передачею 3 військових кораблів. Детально обговорена газова проблематика, включно з питанням продовження транзиту та відновлення прямих поставок російського газу в Україну. Пане Георгію, вам такий формат телефонних розмов двох президентів подобається? Зеленський називає ці телефонні розмови, це вже третя офіційна, дуже конструктивними. Ви також так вважаєте? Після того, як була оприлюднена стенограма розмови Зеленського з Трампом, я б взагалі волів, аби Зеленський взагалі по телефону ні з ким не спілкувався. Чому? Ну, бо таке лизоблюдство, яке було під час спілкування з Трампом, не дай Боже, він в такому тоні спілкується ще й з Путіним, а я це можу передбачити. Може, він Путіну співає дифирамби про красоти Червоної площі, як він співав Трампу про готель Трамп Тауер, не знаю. Як гадаєте, одразу після розмови з Зеленським Путін зібрав Радбез і нібито говорили там про Україну. А розмова з нашим президентом якось вплинула на якусь, не знаю, політику рішення Путіна? Я не думаю. Що треба було радитися? Детальної інформації про зміст зустрічі Радбеза Росії не було. Просто був зазначений факт, що відбулася зустріч. Тому що там обговорювали, нікому не відомо достеменно, а робити якісь висновки. Я не бачу поки що жодних якихось передбачень для того, щоб можна було з'ясувати, з яких причин і в якому руслі обговорювалось питання України. Про телефонну розмову із Путіним сьогодні запитали в Зеленського в Естонії. Там він із офіційним візитом. Давайте послухаємо, що ж відповів президент. Що стосується ще нормандського формату, тут ви зрозумієте, ми поважаємо наших партнерів. Ми не обговорювали теми нормандської зустрічі, тому що ми всі ці теми повинні обговорювати в 4 лідерах, саме учасників нормандської четвірки: Германія, Франція, Росія, Україна. Тому цей діалог буде 9 грудня. Пане Георгію, ваші очікування від прийдешньої нормандської зустрічі позитивні чи швидше негативні? Я б волів краще, щоб її взагалі не було. Чому? Бо нічого позитивного я від цієї зустрічі не очікую. Так довго її організовували, стільки перемовин було, і чому, щоб не було? Ну, тому що мета організації, вона далеко від мого світогляду і від мого бачення. Між іншим, варто зазначити, що від президента Зеленського за весь час його каденції я, наприклад, жодного разу не почув такого слова, як перемога. Тому в мене до цієї людини ставлення дещо суб'єктивне, якщо відверто. І хотів би щодо кораблів, хотів би зазначити, на жаль, президент жодного разу не повідомляє суспільству той факт, що кораблі то повернули, але не в якості виконання вироку Міжнародного трибуналу морського, а на відповідальне зберігання як доказ в кримінальній справі проти наших моряків, яких теж повернули. І от на всі ці приниження Зеленський погоджується і ще й розповідає, що це велике досягнення і крок до миру. Я такого ставлення не сприймаю. Ви гадаєте, що Путін може щось, ну скажімо так, утнути непередбачене на цій зустрічі? Можливо, якісь ультиматуми поставити, наполягати, не знаю, на вирішення газового питання, там і враховуючи в контексту вирішення конфлікту на Донбасі, маніпулювати президентом Зеленським? Навпаки, якщо чесно, я більш схиляюсь до думки, що уткне щось саме президент Зеленський.
Позиція Кремля, вона давно відома. Вона багаторазово озвучена, і не так давно в черговий раз Путін її озвучував. Це виконання політичної частини Мінських домовленостей. І я не хочу на це сподіватися, але є велика вірогідність того, що, шукаючи шляхи до «перестать стріляти», президент Зеленський може погодитись на імплементацію цієї політичної частини в українське законодавство. Не очікує позитиву від нормандської зустрічі і екс-представник України в політичній підгрупі контактної групи в Мінську Роман Безсмертний. Ось що він сказав в ексклюзивному коментарі каналу АТР. Зеленський вже зараз розуміє, будь-що підписати в Парижі – це приїхати в Київ уже не президентом, бо його на Банковій вже будуть чекати люди. Я правильно вас понял, что если эта встреча состоится, она определенно будет не в пользу Украины и Зеленского? То, що вона буде безрезультатною в принципі, я це прекрасно розумію, але те, що Путін просто інформаційно роздавить Зеленського, я вже в цьому не сумніваюся. Погоджуєтесь з паном Романом? Абсолютно. Ми з Романом розмовляли кілька днів тому на цю тему. У нас абсолютно співпадають точки зору. Хоча, Роман все-таки, я оптиміст, я плекаю надію, що ця зустріч не відбудеться, а Роман переконаний, що вона не відбудеться. І ми з ним мали дискусію поза ефіром. Поясни мені, на чому ґрунтуються твої такі переконання. А поясніть нам, на чому ґрунтуються такі ваші переконання? Чому не відбудеться? Ні, навпаки. Відбудеться? Да, я вважаю, що вона відбудеться. Я тільки сподіваюся, що не знаю, там чи в літака колеса здуються, чи щось трапиться, що і вона не відбудеться. Бо жодного позитиву від майбутньої цієї зустрічі я не бачу. З такою позицією українського президента, яку ми маємо зараз. Яка позиція? Слабка позиція, невпевнена позиція? Слабка, безпринципна. А ще раз кажу, людина жодного разу не використала слово «перемога» в війні. Це головноверховний головнокомандувач. Людина з першого дня перебування на посаді президента України постійно використовує і впроваджує нові кремлівські тези і кремлівські обороти. Не було в українському дискурсі широкого вжитку словосполучення «особливий статус». Не було. Це тільки Медведчук його повторював час від часу. Зеленський перейшов і весь час теревенить про особливий статус. Так само закон про особливий статус. Не було, немає і не буде у нас закону про особливий статус. У нас є закон, який чітко називається про особливості місцевого самоврядування в окремих районах Донецької і Луганської області. Потім, вже перебуваючи в Золотому, коли він зустрічався з хлопцями-захисниками, то біля вогнища він почав 5 разів, за 3 хвилини 5 разів він вжив термін «блокада Донбасу». Не існує ніякої блокади. Це Путін нам 4 роки розповідає про те, що ми влаштували. Пане Георгію, окрім Зеленського і Путіна, на нормандській зустрічі ще цікаво, як поведуть себе Меркель та Макрон. І про перспективи цієї зустрічі оцінив і прокоментував нам ще їх політолог Андрій Шкіль. Давайте послухаємо, що він нам сказав, подивимося, власне. Путіну також ще потрібна була попередня розмова перед нормандським форматом з Зеленським, з тим, щоб промацати ґрунт, я думаю, що він це успішно зробив, щодо підписання газової угоди. Бо тут в Парижі дуже уважно стежить, чи буде підписана між країною, яка оголошує про те, що вона проти неї воює Росія, чи буде підписана угода між Києвом і Москвою, якщо перед тим відбувся обмін полоненими. Тобто це не угода про разове постачання, не знаю, там вугілля, води, обмін якимись там насущними необхідними речами. Це тривала, багаторічна, міждержавна, міжнародна угода, від якої користатимуть півсвіту, практично вся Європа. Як гадаєте, чи дійсно в Європі один газ на думці в контексті цієї зустрічі? Не зовсім так. Не думаю, що один газ. Але треба розуміти, що принципова позиція лідерів Європейського Союзу, вона суттєво змінилася. І до таких змін, в принципі, позиція очільників, наприклад, там Франції, Німеччини, в першу чергу підштовхнула безпринципна і безхребетна, неграмотна політика нашого президента. Ще в 2016 році
на форумі в мистецькому арсеналі колишній посол, колишній міністр закордонних справ Франції висловив тезу про те, що не треба посилювати санкції проти Росії. З Росією треба розмовляти, треба будувати стосунки. Ну, зал весь був так приголомшений такою заявою. А я встав і сказав, що тільки виключно, що Франція зараз може співати гімн Марсельєзу з гордо піднятою головою. Не тому, що був уряд Віші, який співпрацював з Гітлером, а тому, що були такі хлопці, як Нормандія Неман. Зараз французький і німецький бізнес-лобі має вплив на зустріч в нормандському форматі на своїх лідерів? Да, думаю, що да. Думаю, що да. І не треба думати, що от з перших днів війни лідери Франції і Німеччини готові були на будь-які жертви, аби допомогти Україні. З самого початку Україна для Європи, точніше конфлікти в Україні, для Європи це було як прикре непорозуміння. І з першого дня більшість європейських країн, вони хотіли просто або швидкоруч вирішити це питання, або взагалі про нього забути якимось чином. І тільки активна політика, наприклад, Порошенка, зовнішня політика, вона фактично не давала їм це зробити, бо Петро Порошенко весь час дуже грамотно, як фаховий дипломат, апелював до загальноєвропейських цінностей, до демократичних цінностей. А на публіці зневажати такі речі для європейських політиків це неприпустимо. Але розведення військ і, в принципі, закінчення війни хочуть більшість українців. Ось, власне, більшість українців підтримують дії Зеленського з врегулювання конфлікту на Донбасі. Зокрема, українці за відведення військ та підтримують перемовини з Путіним. Про все це свідчить опитування фонду «Демократичні ініціативи» спільно з Київським міжнародним інститутом соціології. Давайте подивимося графіку зараз. Рішення про надання громадянства іноземцям, які захищали Україну, підтримують 61% опитаних. 17% виступають проти цього. Відведення військ від лінії розмежування підтримали 59%, 26% виступають проти. Абсолютна більшість респондентів, 75%, позитивно ставляться до ініціативи перемовин з Путіним, 15% негативно. Бачите, майже 60% щоб розвели війська і 75% щоб домовитися з Путіним. Як ви оцінюєте такі настрої українців? З моєї точки зору, це не дуже вдала трактовка тих цифр, які були наведені. Справа в тому, що поважний центр разом з Іриною Бекешкіною, вони приблизно раз на півроку проводять схожі соціологічні опитування. І я розмовляв з Іриною приблизно 1,5 тижні тому, вона мене попередила, що буде чергові дослідження. Але ці дослідження, вони суттєво відміняються від декількох попередніх. Справа в чому? Тут звучить одне запитання. Чи підтримуєте ви, як там сказано, щоб на Донбасі припинили стріляти? Приблизно така формульовка. А в попередніх опитуваннях це питання було значно розширене. Чи підтримуєте ви, наприклад, там, не знаю, переговори з Росією? Так, підтримуємо. Чи готові ви до миру шляхом надання автономного статусу? Ні, не готові. І найбільша підтримка от такої тези, яку зараз просуває сам Медведчук, це була на рівні 36% від прихильників партії Медведчука. Тобто навіть серед прихильників Медведчука більше 60% не підтримують тези про цю широку автономію. На жаль, в цьому опитуванні таких цифр, питань не було. Тому досить обережно треба ставитись. Переважна більшість людей, звісно, річ не хоче війни. І це абсолютно нормально. Ось вони відповіли. Пане Георгію, ви говорили з пані Бекешкіною кілька днів тому чи кілька тижнів, а ми зараз з нею просто зараз поговоримо. Пані Ірино, вітаю вас. Пані Ірино, як можна трактувати цифри вашого опитування? Дійсно, 75% українців підтримують перемовини з Путіним і майже 60% виступають за розведення військ на Донбасі. Все однозначно? Ну, ви
Ви знаєте, люди взагалі хочуть миру. І от їм здається, що от руки протягнуть трошки-трошки і буде мир. І тому вони взагалі в очікуванні миру. Не зовсім інколи розуміючи, що це все-таки, знаєте, це таке може бути підступність тут, насправді. Тому такі отримали результати, це так. Тобто, якби звучали такі запитання, як, не знаю, наприклад, чи підтримуєте ви те, що в Конституції можуть прописати особливий статус Донбасу, або, наприклад, повна амністія для певних військових? Ми це питали теж, у нас будуть досить скоро, 6 числа, у нас буде прес-конференція, поки що не хочу про це говорити, у нас будуть такі. Я б сказала так, що з цих питань у нас немає якоїсь усталеної думки, що більшість вважала так. І деякі питання, вони ділять країну. Що стосується, наприклад, амністії, то тут дуже різні точки зору. Одні вважають, що амністію не можна нікому, інші вважають, що амністію можна всім. Треті вважають, що амністію можна лише тим бойовикам, які не задіяні в якихось там злочинах. Четверті вважають, що амністію взагалі не можна бойовикам, але можна тим, хто там співпрацював, наприклад, з владою, було на якихось там посадах. Тобто тут немає якоїсь єдиної точки зору. Пані Ірино, чи можна це говорити, немає єдиної точки зору? Це 50 на 50, чи все-таки більшість проти, чи більшість за? Бо ми це ще не оприлюднювали, розумієте? Окей, секрету ви нам поки не відкриєте своїх епідемій. 20-20, десь так. Воно розмазане по різні точки зору існують. А що стосується автономії, то більшість все-таки проти. Окей. Дякую вам за ексклюзивну інформацію. Нагадаю, з нами на зв'язку була Ірина Бекешкіна, директор фонду «Демократичні ініціативи». Ще було б цікаво запитати, чи робили вони в розрізі політичних партій, як прихильники конкретної партії ставляться до конкретного питання. Це теж там дуже цікаво. Спитаємо. Дякую за підказку. Хочу сказати, що є люди, які негативно від початку ставилися до розведення. Державне бюро розслідувань просить зняти недоторканність з нардепки Європейської солідарності все через начебто погрози Зеленському. Нагадаємо, йдеться про звернення нардепки Федини та волонтерки Звіробій, коли ті критикували президента за розведення сил на Донбасі. Давайте послухаємо, що хоче ДБР зробити. Слідчі Центрального апарату ДБР у тісній співпраці та за оперативного супроводу СБУ скерували до Генеральної прокуратури проект повідомлення про підозру у погрозі вбивством щодо президента, чинній народній депутатці та громадянці. Прохання ДБР зняти недоторканність Софії Федини прокоментувала сама народна депутатка. Та інша фігурантка справи – волонтерка Маруся Звіробій в етері АТР. Слухаємо. Я розцінюю цю справу як спробу Труби вислужитися перед господарями, оскільки дуже хочеться залишитися або на посаді, або дуже хочеться якось відволікти увагу від тих записів, які ми маємо оприлюднені і які, так виглядає, мають стосунок до Труби. І, до речі, я скажу, що така його агресивна позиція щодо мене, щодо Порошенка і щодо справ Майдану, мені видається, що це є підтвердженням того, що ті оприлюднені записи – це все-таки правда. Я серйозно не сприймаю наше правосуддя, тому що я не вважаю його правосудним, я вважаю його заказним, я вважаю його спробою підлизати нашому ворогу. Я ненавиджу українських гнид більше, ніж російських вошей. І я буду боротись так само, як і купа людей. Пане Георгію, як думаєте, загрожує щось пані Федишині, пані Звіробій? Думаю, нічого не загрожує. Для чого тоді ця справа розкручується? А я вимушений погодитись з оцінкою, яку надала пані Федина, що це бажання Труби за будь-яку ціну на тлі тих скандалу з його прослушкою продемонструвати якомога активну свою прозелену позицію. Не більше нічого. Окрім того, хто б там зараз що не розповідав,
Давайте я вас переб'ю, послухаємо, що нам розповість Олександр Качура, народний депутат фракції «Слуга народу». Власне, пан Качура ініціював кримінальне провадження стосовно Федини і Звіробій. Олександре, вітаю вас. Добрий вечір. Я насправді не ініціював кримінальне провадження, але я всього лиш був одним з 20 чисельних заявників. Заяву подавали і просто громадяни, багато і народні депутати. Як вам сьогоднішнє рішення ДБР очікуване? Це все по процесу. Є процедура певна, яка передбачає для того, щоб розпочати процесуальні дії щодо народного депутата, необхідно подати відповідне на погодження Генерального прокурора, оскільки це до його виключної компетенції відноситься такий проєкт про зняття депутатської недоторканності. На голосування до парламенту, як думаєте, говорили вже з колегами, чи будуть голосувати, якщо такий проєкт Генпрокуратура подасть? Визначатися, треба буде дослідити матеріали, що вже є в матеріалах. Думаю, що треба визначатися і взагалі треба для себе кожному народному депутату зрозуміти, де ми живемо. В європейській країні, чи ми живемо десь в країні третього світу, де можна на будь-якого громадянина України здійснювати заклики про те, щоб в нього кинули гранату, вбили, там президент це чи не президент, не має значення. От колега, вона, наприклад, представником є партії «Європейська солідарність». Я от відкрив нормативні акти Європейського Союзу, так у них все такі от дії було б від 5 до 10 років позбавлення волі. Я думаю, що за декілька днів би такий би депутат або будь-хто з активістів, він був би в слідчому ізоляторі. Тут питання про правову культуру. Або ми будуємо дійсно правову державу, тобто або ми залишаємо так, як все є, і живемо далі без будь-яких правил. Як думаєте, ця справа матиме розвиток цього року чи вже наступного року? Я думаю, що першочергово необхідно буде провести лінгвістичну експертизу, щоб встановити, чи у висловах дійсно були заклики. Тому що, на мою думку, вони там були. Треба провести відповідний допит осіб, щоб вони пояснили, чим вони керувалися під час того, коли це відеозвернення записували. Тобто, і від цього вже буде відштовхуватися, як буде просуватися кримінальне провадження. Це я так по досвіду кажу, як в минулій професії адвокат. Але в нас дуже довго взагалі по процесу кримінальні справи всі. Пане Олександре, але наскільки я можу пригадати те відеозвернення, пані Федина там здебільшого мовчала, і вона говорила про те, що може там зірватися граната, більше говорила волонтерка Звіробій. Чи вам все-таки здалося, що Софія Федина також наговорила зайвого, скажімо так? Це в будь-якому випадку це відеозапис комплексний, тобто вони разом говорили, тобто там були від обох, на мою думку, заклики відповідні, але цьому вже дадуть правову оцінку експерти-лінгвісти, які зроблять експертизу. Тобто, якщо її не було ніяких закликів, без проблем, тоді, якщо експертиза це встановить, тоді будуть працювати безпосередньо правоохоронні органи щодо одної особи. Якщо були в її такі ж закиди якісь на знищення та ліквідацію, так як казали там, керівника держави, то значить тоді будуть комплексно до цього питання підходити і нести спільну відповідальність. Тобто я не хотів би, щоб взагалі щодо народних депутатів от такі кримінальні провадження були, тому що все-таки у нас інститут парламентаризму, він повинен цілитися. Тобто кожен народний депутат повинен знати, подивимося, що що скаже експертиза. Дуже вам дякую. Нагадаю, з нами на зв'язку був Олександр Качура, народний депутат від «Слуги народу». Пане Георгію, повертаємося до вас. Як гадаєте, чи загрожує щось Софії Федині та Марусі Звіробій? По-перше, хотів би зазначити, що пан Качура – це той депутат, який в 2014 році взимку під час Євромайдану робив селфі в вбранні українського вибору Медведчука. Зараз ця людина опинилась в зеленому таборі. Тому в мене до таких людей дуже таке особисте ставлення, м'яко кажучи. Що стосується наслідків для Федини і Звіробій, тут мені важко бути об'єктивним з двох причин. По-перше, я, мабуть, один з небагатьох в країні, хто не дивився того відео. Я не знаю, яким чином взагалі пройшло, я знаю загальний зміст, а з точки зору там були погрози, не були погрози, я, на жаль, не можу це коментувати. Але в будь-якому випадку, я думаю, що
правоохоронні органи, вони там достатньо мудрих голів, які або дадуть пораду щодо проведення слідчих дій, я маю на увазі не обрання запобіжного заходу в якості утримання під вартою, бо вибух може бути такий, що змете і оцих українських виборців Рада зеленого кольору. проголосує, якщо винесуть на голосування? Думаю, що так. Да. Чому? Ну, там потужна зелена фракція, вона буде захищати свого президента за будь-яких обставин. Окрім того, є Медведчуки. Медведчуки теж будуть 100% голосувати за зняття санкцій. Тому, а взагалі з 1 січня, начебто взагалі ця процедура депутатської недоторканності кудись летить в прірву. Тому особисто ніякого сенсу немає. Я сподіваюся, що ми до 1 січня позбавимось труби. Ну, в нього закінчується повноваження. Ну, я на це і сподіваюся. Там оголосили новий конкурс за закон про там перезавантаження труби. Жалюгідне видовище. Я Ви думаєте, яким має бути новий очільник? З якоюсь... Я переконаний в тому, не має що бути? От не має бути трубою. А така людина, яку б я хотів бачити, вона точно не буде. Головне, я хотів би, щоб людина була законослухняна і незалежна. Такої людини не буде. І труба не така людина, і такої, як я хотів би бачити, людини не буде. Не зозріло ще суспільство, влада для того, щоб такі люди прийшли у владу. Поговорили з вами про телефонні перемовини, про прийдешню нормандську зустріч, про справу Федини Звіробій. І це, здається, от все навколо Донбасу. Давайте тепер трошки згадаємо про Крим. В Генштабі заперечують, що останнім часом частіше чутно про повернення на Донбасу і геть не чутно про повернення Криму. Очільник Генштабу розповів, чи вдасться швидко повернути півострів. Далі фрагмент інтерв'ю Руслана Хомчака Укрінформу. Давайте послухаємо. Інколи можна чути, ви про Донбас говорите, а про Крим вже не говорите. На мою думку, і як людини, і як військового, говорити однаково про Донбас і про Крим – це неправильно. Тому що повернення Донбасу і повернення Криму полягають у дещо відмінних площинах, в тому числі в часових. Донбас треба щонайшвидше повертати, працювати над цим просто зараз. Інша ситуація складається навколо Криму. Там ані військовим, ані іншим шляхом швидко його повернути не вдасться. Треба розуміти, що повернути Крим можна лише разом, щоб ви нам допомагали, щоб ваші бізнесмени туди не їхали, щоб на Заході ніколи не забували. В Криму нині щодня переслідуються кримські татари, українці та всі, хто не погоджується з анексією Криму. Заступник директора Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння Михайло Самусь в ефірі АТР заявив, що проблема деокупації півострова є набагато важчою. Чому? Давайте слухати. Насправді ситуація зараз ще трагічніша, оскільки на сьогоднішній день Росія не тільки контролює повністю Крим і мілітаризує його, нашпиговує зброєю. На сьогоднішній день Росія повністю контролює Чорне море. На жаль, ні НАТО, ні Україна, ні інші країни не можуть якось продемонструвати навіть не те, що протидію Російській Федерації в Чорному морі, а навіть створити якийсь вигляд балансу. Як ви прокоментуєте ці заяви високопосадовців? Чи можна говорити про те, що зараз, не зараз, в принципі, Росія розцінювала Крим не як, не знаю, базу відпочинку, як військову базу, саме тому його складно буде повернути назад? Справа не в тому. Справа в тому, що Крим, з точки зору Росії, юридично є територією Російської Федерації. І це визнано Державною Думою Російської Федерації. Ані Луганськ, ані Донецьк ще й досі ані визнані як російська територія, ані визнані як незалежні держави. Тому будь-які дії, якщо вони будуть одноосібні з боку України, я маю на увазі в першу чергу воєнні дії, будуть сприйняті Російською Федерацією як акт агресії. Єдиний спосіб повернути і Донбас, і Крим до статус-кво 2014 року – це посилення санкцій проти Російської Федерації. Але чи зголосяться наші партнери, Сполучені Штати, європейські партнери, на посилення санкцій,
коли з одного боку президент України робить поступку за поступкою Російській Федерації, Верховна Рада, приймаючи злочинну поправку до діючого закону, відкриває Росії ринок електроенергії. Депутати Верховної Ради, ну це, хоча це і Медведчук, але це депутати Верховної Ради, будують міжпарламентські об'єднання там за мир та діалог з Росією, куди входять депутати Держдуми Росії, Української Ради, німецького Бундестагу і французького. Тобто західні партнери України просто не бачать доцільності своєї допомоги у вирішенні цих питань? А навіщо їм впиратися і страждати, якщо ми самі готові лапті вдягати? Ну, от навіщо? Окей, тоді як має будуватися політика України? В першу чергу власним прикладом. На жаль, і попередня влада, про це вже і казати нема чого. Досить часто намагалась однією дупою сістись на два, на то іноді на три стільця. Я маю на увазі стосунки з Росією. З одного боку ми воювали, з одного боку вони нас вбивали, з іншого боку час від часу доходила інформація про те, що відбуваються досить потужні торгівельні зв'язки. Я хотів би нагадати, що останнім рішенням Кабінету міністрів Гройсмана, просто останнім, це було підняття податку на транспортування зрідженого газу і дизельного пальне трубопроводом. Ну, бо зрозуміло, да, логістика трубою набагато дешевше, ніж потягом. І тоді на уряді було зазначено, що кінцевим бенефіціаром, який на протязі кількох років володіє цим бізнесом, є Медведчук. Давайте ми поки що відкладаємо питання дії попередньої влади, повернемося до цієї влади. Ми говорили вже сьогодні із паною Іриною Бекешкіною. От вона до того поговорила з українцями, вона і фонд. І що сказали українці? Що вони абсолютно, не абсолютно, але підтримують рішення Володимира Зеленського, при цьому падає підтримка. Наскільки скорочується підтримка і чим не задоволені? Давайте подивимося графіку. 62% опитаних українців позитивно оцінюють перші кроки президента Володимира Зеленського, майже 24% негативно. В серпні ж підтримували дії президента майже на відсоток більше – 62,8%. 13% ставилися до них негативно. Бачите, було 13%, зараз 24%. Це говорить про те, що все-таки змінюються настрої в суспільстві, вже не настільки беззастережно довіряють лідеру. Так, абсолютно. Це ж, по-перше, це не перше опитування. Ірина сказала, що ще буде другий тур, я думаю, там будуть ще відкриття. Немає нічого дивного в тому, що рейтинги падають. По-перше, це закономірний абсолютно процес, принаймні в нашій країні. Я згадую, як відбувався цей процес на прикладі Ющенка, потім того самого Януковича, потім Порошенка, зараз Зеленського. Це все неминуче. Тому до цього процесу треба ставитись, в принципі, якщо ти тверезий політик, абсолютно реалістично і не впадати в істерію. Але наскільки мені відомо, так як ані сам Зеленський, ані його оточення ніколи не займалися професійною політикою, то для них орієнтиром є не якийсь план дій, не якась кінцева мета, а саме рейтинги. Вони дуже болісно реагують на зміну рейтингів. І вони в закритому режимі майже щотижня досліджують свої власні рейтинги. Ну і от, на жаль, це єдиний орієнтир для цієї команди політичної, це рейтинги. Тобто буде щось після цього соцопитування, будуть прийматися якісь рішення? Цілком припускаю. От в мене є два контроверсійних... Загравати за аудиторією? Чи? Є два контроверсійних питання. Ми обговорювали проблему нормандської зустрічі. Мене цікавить, наскільки далеко зайде Зеленський в цьому питанні. І питання друге, наскільки далеко він зайде в питанні приватизації землі. Не є великою таємницею, що переважна більшість наших громадян не підтримують ведення ринку землі. Зеленський пробує зараз зробити на цьому полі певну маніпуляцію з тим оголошеним дурістю під назвою плебісцит. Чому дурість? По-перше, законодавчо не прописаний, по-друге, це примітивна маніпуляція,
коли нам намагаються Пане Тука, відволікти. давайте подивимося, що буде далі. Добре. Не будемо забігати наперед. Далі ефір АТР продовжить випуск «Заман» кримсько-татарською. Про найсвіжіші новини вам розповість Шевкет Наматулаєв. Нагадаю, найцікавіші фрагменти з ефіру ви можете переглядати в нашому ютуб-каналі. Я, Інга Левченко, прощаюся з вами і передаю інформаційну естафету моїй колезі Ельвіні Сейтбулаєвій. Залишайтеся з АТР і дякую, що довіряєте. После гибели Мухаммеда Герая I Крымское ханство лежало в руинах. Крымская знать, посчитав, что новый 19-летний хан Гази Герай I не сможет восстановить государство, приняли решение нарушить порядок престола наследия. Но кто, по их мнению, должен был возглавить ханство? Именно Мимиш бей Ширинский тайно от Гази Герая, собрав всех беев и мурс, предложил им пересмотреть кандидатуру хана и обратил внимание на достойного, по его мнению, Герая, который вот уже 12 лет жил при Стамбульском дворе. Речь шла о принце Саадете Герае, который в свое время помог Селиму Явузу занять османский трон. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 30 ноября, в 16:35 по киевскому и в 17:35 по крымскому времени. На телеканале АТР. Саадет Герай I. Часть 1. Крим швидко повернути не вдасться. Припинення російської агресії можливо, на думку глави Генштабу, тільки з умовою міжнародної солідарності. Законопроект про автономію є. До Конституції України планують писати норму про меджліс і Курултай. Російська Федерація змінює етнічну складову населення Криму. За час окупації Росія завезла на півострів близько 500 000 людей. У Київському національному університеті імені Тараса Шевченка продовжать вивчати кримсько-татарську мову і літературу. Про це говоримо з членом меджлісу кримсько-татарського народу Різою Шевкієвим. Сьогодні в Бугунь на телеканалі АТР. Бүгінгі біздің қараманымыз 90 yaşındaki Zeytullah Ağa Halilov. Bu insan öz başından çok kıyınçılıklarını geçirdi. Lakin buna bakmadan o daima her şeyde iyilik göre ve yaşayışını can yürekten sever. 36 koyunu 8 maşına yüklediler. Bana diye bala çağa koterip attılar, şıplar. Bir yerde de toktatsalar, yani varıp suğan etsek, eğer keşke kalsak, o yerde bir daha adam yok. Aslında bugünkü yaşlarının fikri böyle, yani sürgünlük geçti. Bu ağır nesilden nesilge geçiyor. Biz onu yavaş yavaş unutmak gerekmiz. Çünkü yaşayışımızga tesir ete деген fikirler çok ola. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Білесіз, Sevil Hanım, бұл fikirge мен pek qarşı çıqam. Biz onu nasıl unutayıq? Bu bizim tariximiz, bu bizim facialı bir tariximiz. 21 asırda internet bizni kaplap aldı. Sizin fikrinizce şimdi kitaphaneler ne derecede aktüel, insanlar keleler mi ve aslında kitaphanelerinin yaşayışını nasıl siz görüyorsunuz? Bizim kitaphanemizde olan şeyler internette yoktur. Yeterimizin obaları, ilk büyüktür kayaları. Allah kısmet etmesin bizim nesil bağalarga şu Ural'ın dağları. Menimce bu insandan biz çok şeyi öğrene bilemiz. Aynı bu işini biz bugün becereceğimiz ve onun aile azalarıyla tanışılacağımız. Kettik. Пророк Мухаммед, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Каждая умра после предыдущей служит искуплением совершенных между ними грехов. Что может быть прекраснее того, чтобы совершить путешествие к двум святыням ислама в Мекке и Медине, ощутить спокойствие и умиротворение на земле, по которой когда-то ступал наш любимый пророк. Да благословит его Аллах и приветствует».
Ведь умра является искуплением от грехов и средством от бедности. А по мнению некоторых ученых, она является даже ваджибом. В священный месяц Рамадан умра по награде приравнивается к хаджу. И не забудьте про награду в мечети пророка. Да благословит его Аллах и приветствует. Откройте свой путь к Каббе вместе с Кабайолло. Assalamualaikum, эфирде заман. Бүгін ноябрьнан 26-сы студияда сілер үшін мен Шевкет Аматулаев чалышам. Украина құрамына ғайып еткені үшін озек, яғни ядер сіләсіні қайтармақ керек. Бұны Олег Сенцов Авропа парламентінде Сахаров адына мұкафатын алғаны вақыт айтты. 50 000 евроны инсан ақлары үшін күрешкенлерге берелер. Ресми тедбірде сабақ сияси мабус Будапешт меморандумы чалышмайды деді. Чүнке сенің топрағына іч бір кімсе запт етмейжегінің кефалетлері қалмады деп қайдетті. Сенцов Авропа парламентінің депутатларына не Русияге, не де оның елбашысы Путинге инанмамаға чағырды. Каждый раз, когда кто-то из вас будет думать о том, как протянуть руку дружбы Путину через наши головы, помните про каждого из 13 000 погибших в Украине, тех сотнях наших парней, которые все еще находятся в тюрьмах, которых могут пытать прямо сейчас. О тех крымских татарах, которые могут сейчас быть арестованы прямо в этот момент, в их домах происходить обыски, и семьи, дети останутся без отцов. Норманд форматына музакире етмегенлер президент Владимир Зеленский Эстонияға барғаны вақыт кеченлері Путиннен телефоннен не аққында лап еткенін тариф етті. Біріншілер сырасында арбит кемелер қайтарылғанын музакире еткенлер, оларына Русия Украинаға арбит иртибатсыз қайтарды. Президентлер газ транзиті мевзусы аққанда да лап еткенлер. Ескі контрактның мұддеті екунлене, яңы контракт да имзаланмаған. Танбастаки барышық меселесіні Зеленский ве Путин декабрь айында музакире етмеге келешкен. Ми поважаємо наших партнерів, ми не обговорювали теми нормандської зустрічі, тому що ми всі ці теми повинні обговорювати в 4 лідерах, саме учасників нормандської четвірки – Германія, Франція, Росія, Україна. Тому цей діалог буде 9 грудня. Владимир Зеленский Эстония президентінен екі мемлекетінің ішбірлігі. Бұл сырада рақамлы телекеслік меселесінің музакире етті. Эстония президенті кележікте де Украинаға қол тұтажағыны білдірді. Ойым Украина топрақ бұтынлігі меселесі бойынша. Естонія підтримує територіальну цілісність України. Маємо справу з частковою анексією території України і з агресією. Я закликаю міжнародну спільноту продовжувати робити кроки, що підтримують територіальну цілісність та суверенітет України. Важливо рухатися в бік політичного вирішення цього конфлікту. Владимир Зеленский Эстониядан евге аяқмашынада қайтажақ. Эстония президенті оңа электр аяқмашына бағышлады. Аяқмашынада Украина президентінің ады ве екі мемлекетінің байрағы акс етілген. Русия адлиесінің қима машинасы Ирвин Қайдар екетінің фуаллері Киевдеке Русия елшілігі оғыны наразылық акциясыны кечірді. Владимир Путин маскасында актер елшілік бинасы оғыны қима машинанен келді. Юзлері қапалы инсанлар есе шырма артында сақыланып, Кремль режиміне наразы олмағанларға қаршы açылған жинай даваларына ташлайды. Бұл елекнен бір инсан Дүния Қырым-Татар Конгрессы Ижра Шурасының азасы Эрвин Ибрагимов КБ Путин режимінің құрбаны ола білгенні көстерділер. 2016 сенесі майысынан сонында Русия ДПС ұрбасында олған инсанлар қырсызлады. Шындыки күнге қадар оның тақдиры аққында ешбір хабер жоқ. Бөле акциялар енді 41-ші сефер кечірілі.
Ми хотіли показати, що знову ж таки люди, які проходять через цю м'ясорубку, вони потім залишають за собою фактично тільки кримінальні справи, які дуже швидко з'являються, сфабриковані проти них. А люди в балаклавах – це символічно, відповідно, представники силових структур окупаційних правоохоронних органів, які під час обшуків, під час арештів, вони завжди приховують свої обличчя. Қырымның юғары Рус махкемесі Аким Бекиров и Яшар Муэдиновның апсте тұтылуына қаршы берілген шикаетлеріні бақмақ керек еді. Ләкин Аким Бекиров Ростов СИЗОсына кешірілгені үшін махкеме шикает бақылауына башқа күнге қалдырған. Ишғалшылар оларына терроризмде қабатлай. Ноябрьнан 8-інде оларына да 3 айға апсте қалдырдылар. Март айында кешірілген полис тарамалары нәтижесінде 24 қырым татары тұтылған еді. Ишғалшылар оларына Хизбут Тахрирге алақасы бар деп СИЗОларда тұта. Оларынан сесі ол Қырым бірдемілігі сияси мабыслерге қол тұтып яңылейха башлата. Чүнки мабыслер озына қорчаламақ үшін база вақыт адалетсіз Рус махкемелерінде тек чықыш япа біле. Ләкин оларны яқшы білген инсанлар бар. Фаллер, мабыслердің білгенлер. Олар аққанда тариф етмесіні чағыра. Бірінші оларақ акцияға Ресам Зарема Трасинова қошылды. Ойырна Саметов аққанда тариф етті. О 2017 сенесі Бақшысарайда тұтылып, терроризмде қабатлана. Аметовлар айлесінен Зарема ханым 30 жылдан зияде таныш. Эрнес ве оның екі ағасы Ресамның көзлер оғынде бойды. Оның тойында олды, баллары доғылғанда көрді. Я не могу ни одного слова, даже капельку темное пятна какого-то у этого ребенка найти. Это уже взрослый мужчина, зрелый человек, который понимает всю ситуацию в мире, который не позволил бы себе никакого-нибудь действия против каких-то, зная законы, сам юрист, какое-нибудь действие позволить себе, чтобы нарушить что-то, маловероятно. Поэтому хочется верить, что справедливость восторжествует. Присылать люди могут видео на страницу Крымской солидарности, либо публиковать просто в своих аккаунтах, используя хэштег «Стань их голосом». Неважно, в каком качестве это видео, на какое средство техническое оно записано, это может быть телефон, и камера, и фотоаппарат. На самом деле важно то, что скажут эти люди. Сабақ сияси мабыслер үшін дайрелер. Артур Панов яңы квартираға көшті. Оңа веда 4 сияси мабыске квартираларына олигарх Виктор Пинчукнан фонды сатын алды. Артур Панов квартирасының насыл абадынлаштырғаны ве насыл планлары оғана ақында мұхберлеріміз тариф ете. Артур Панов евінде енді бірінші мұсафірлеріне қаршылай ен баштан күчік экскурсия кечірем. Рассказывайте, що це у вас тут? Ну, це спальня. Квартиру купили так, що тут і меблі були, і все. Але більшість речей, звісно, вже приходилося купувати окремо, бо дуже багато з того майна, яке було на той момент, коли я ще не потрапив у російський полон, воно було знищено. Яны дайреде Артур Панов енді бір ай яшай. Ишғал етілген Лугансктаки туған евіне ел шымдылы қапалы. Украина незарет етмеген территорияда ен якынлары ана бабасы қалды. Бірқач вақыттан сон оларны да янына алмаға планлаштыра. Айтқанына көре она бұ дайрені едіге етежеклеріне пек інанмайды. До останнього моменту, звісно, не вірилося в те, що вже я нарешті повноцінний киянин. Це те ж саме, що запитаєте мене, які б не були емоції, коли я тільки приїхав до України. Розумієте, це те ж саме насправді. Бо свідомість, вона відмовлялася це сприймати, цю інформацію, бо вже нарешті ти усвідомлюєш, що ти на свободі, що ти вже держава тобі допомагає. Сабық саяси мабез тариф ете, аписханеде бұлынғаны вақыт чоқ оқу еді. Шымды рафларда ілме әдебият топлай. Книжки є різні, починаючи від правоохоронної діяльності, юриспруденції, правознавства. Китаплар арасында Библия да бар, оның бақшыш олғанын айта. У мене була своя стільникова Біблія в Росії, і я її там прочитав декілька разів. В таких місцях насправді повинно бути хоч щось позитивне, а Біблія, вона в життя кожної людини, вона і приносить саме це насправді. Бо те, що там написано, це є звичайні
людські істини. Артур Панов аписханеге 17 yaşında ekende tuştu. Rusiyada onu casuslukta ve terroristik akt hazırlaganında xabatladılar. Bunun için 8 yıl hapis cezası hukumuna çıkardılar. Panov 7 sentyabr günü Denişov çerçevesinde azat edildi. 3 aylık serbestlikte birçok planlar kurdu. Aytkanına göre birinciden paytahtının İçişleri Akademiyasında tahsil almağa istey. Bunun beraber o özünün vatandaşlık siyasi hareketini teşkil etti. Esas maksat siyasi represiyalarga uğragan etnik Ukraynalarının aklarını korçalamaktır. Ми повинні думати також і про них, аби захищати їхні права, бо ситуація, наприклад, з Марківим, вона є дуже таким яскравим прикладом того, що і в інших країнах, які навіть це не Росія, а вже інші європейські країни, інші в значній степені порушуються права українців. Другий момент тим, що ми займаємося захистом прав не тільки етнічних українців і громадян України, а і представників інших країн, які потрапили на своїй батьківщині під політичні репресії. Артур Пановдан гайра пайтахта даирелеріне Кремльнің да 4 саяси мабысыне берділер. Олар işgal етілген территорияларының сакинлері. Бұл Владимир Балух, Олег Сенцов, Александр Кольченко ve Олег Сизонович. Бұнен берабер ev üçün сертификатларына esirlikten қайтқан да 24 деңізжіге де бағышладылар. Виктория Козып, Олег Керимов, Zaman, АТР. Құрылтайның 102-ші еллығы 1917 сенесі Русия императорлығы дағылған соң Қансарайда қырым-татар халқының бірінші құрылтайы топлашты. Шымды де құрылтай халқының милли сияси yolunu белгілей ве милли меджлис теркібіні таздықлай. Тарихи милли топлашу вянда алынған қарарлар аққында левхамызда тариф етілі. Bu kadrlar 2013 senesi noyabrning ikisinde çekilgen Bahçesaray'daki Хан Сары yazbarında Mustafa Cemilov öz vekaletlerini meclisinin yanı reisi Rifat Çubarov'a beri. Onun namzetini 6. Kurultay delegatları çoxluq nenrey berdi. Rusiya Kırım'ını işgal etmezden evvel bu sonki keçirilgen kurultay oldu. Tahminen 100 yıl evvel 1917 senesi Rusya imperiyası dağılgan son tamam bu yerde Kırım-Tatar halkının birinci kurultayı ötkerildi. Birkaç ay ise hazırlıklar geçirilgen. Уже в марте собираются делегаты от всего народа и образовывают временный крымско-мусульманский исполнительный комитет. За весну-лето 2017 года, конечно, Мусисполком перетянул на себя симпатии большинства крымско-татарского народа. И в конечном итоге не могла не возникнуть идея о проведении такого всекрымского учредительного собрания. Bu ayını 32 yaşında olgan Musulman İcra Komitetinin başı Naman Çelebici-хан yerine getirdi. Noyabrinin 26'sında o Хан Saray'da birinci kurultayını toplay. Dekabrinin 9'ında ise Kırım'nın her bir köşesinden olgan 76 delegat Kırım Tatarları için muhim kararlar ala. Böylelikle Kırım Halk Cumhuriyeti'nin teşkil etmesi hakkında beyanname ve anayasa kabul edildi. Aynı gün altın tamga ile Koktüs'te bayrak devlet bayrağı olarak tanıla. Крымские татары создали полноценно функционирующий национальный парламент. Крымские татары закладывали основу для демократического развития на будущее и декларировали в будущем создание Крымской Народной Республики. Kırım Halk Cumhuriyeti kurulup öyle de Kerçik'e çevrilmedi. 1918 senesi yanvar ayında Bolşevikler Kırım Tatar hükümetini devirip onun başı Naman Çelebici-han'ı ise hapsga atalar. 27 gün geçken son 1918 senesi fevral'nin 23'ünde onu öldürüp cesetini ise Kara Deniz'e atkanlar. Kırım Tatarlar için represiyalar devri başlandı. Onlarını devlet vazifelerinden çıkarıp takip eteler. 1944 senesi ise bütün halkını hainlik yaptı deyip Orta Asya ve Ural'a sürgün eteler. Там, конечно, начинается свое собственное национальное движение. И оно длится с перерывами 40 лет. И в конечном итоге этот пример ненасильственного массового сопротивления целого народа оказывается успешным. Крымские татары возвращаются.
Кырым татарлар кайтып, өз тарихи ватанында девлет курмасына экинчи интилуу япа. 1991 сенесі июньнын 26-сында олар инанылмаз шей. Советтер тоталитар системасы шартларында были ак мезжитте 74 ел кечкен сон экинчи курултайны кечирди. Анда Мустафа Джемилевнын жолбашчылыгында 33 меҗлис азасыны сайлайлар. Украина мустакыллыгы еллары Кырымда да 4 курултай чыгарылуы топлаша. 2014 сенесі мартнын 29-ында сиен дишгалден сон да бир невбеттен тыш сессия кечти. Анда Кырым татар халкы өз өзүнү идаре этүү вакытында карар кабыл эттилер. Мы объявляем всем сторонам о начале политических и правовых процедур по созданию национально-территориальной автономии крымско-татарского народа на его исторической территории в Крыму. 2014 сенесі Русия Кырымны ишгал эте. 2 ел кечкен сон исе меҗлисны экстремизмде кабатлап, Кырым татар халкынын лидерлерине өз тарихи ватанына кырыш ясак этти. Тетяна Сулей, Заман, АТР. Бұл саат қазір олған сонки хаберімізді эфирімізді Эльвина Сейтбулаева или бүгін яйны девам етемен сестерінен кележек яйынларымызға қадар сауықлашам көрішкенже. Крим швидко повернути не вдасться. Припинення російської агресії можливо, на думку глави Генштабу, тільки з умовою міжнародної солідарності. Законопроект про автономію є. До Конституції України планують писати норму про меджліс і курултай. Російська Федерація змінює етнічну складову населення Криму. За час окупації Росія завезла на півострів близько 500 000 людей. У Київському національному університеті імені Тараса Шевченка продовжать вивчати кримсько-татарську мову і літературу. Про це говоримо з членом меджлісу кримсько-татарського народу Різою Шевкієвим. Сьогодні в Бугунь на телеканалі АТР. Победа февральской буржуазно-демократической революции в начале 1917 года завершилась падением монархии и приходом к власти новых политических сил. Она была тем шансом, который дала история Российской империи и народам, которых она угнетала, в том числе крымско-татарскому. Сегодня наша политическая жизнь, оборвавшаяся 1,5 века тому назад, обретает поистине новое рождение. Этими историческими словами муфтий Крыма Номан Челебиджихан открыл первый курултай крымско-татарского народа. В декабре 1917-го на Курултае была принята подлинно демократическая конституция. В ней говорилось о всеобщем избирательном праве, упразднении званий и сословных привилегий, о равноправии мужчин и женщин. Первый Курултай крымско-татарского народа. Вехи, события, личности. Смотрите в субботу и воскресенье, 30 ноября и 1 декабря, в 17:30 по Киеву и 18:30 по Крыму. В программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Halkımızın belli namlı koreografı ve oyuncusu meşhur nazik Dülber oyunlarından tım oyunu sanalaştırdı. Birinci olarak koreografiya bilim yurtunda tahsil algan oyunculardan Enver Aliyev.
Эршеге рахмен. Бір шеге бақмадан. Қыш битер бір күн. Векелер бар. Гүрлешір бақчалар. Филислер бостан. Эршеге рахмен. Бір шеге бақмадан. Сачылған ұрлықтан гүл чечек ачар. Алынныр берекет азиз топрақтан. Эршеге рахмен, бір шеге бақмадан. Бадем, нар, ләлелер, гүзеллік сачар. Сусленір, жанланыр, эп яшар ватан. Эршеге рахмен, бір шеге бақмадан. Ефір АТР триває. Я Елівна Цидбулаєва приймаю естафету від своєї колеги Інги Левченка і говоритиме наживо про найцікавіші події, які відбуваються в нашій країні. Залишайтеся з нами. Зеленський зателефонував Путіну. Офіс президента майже не дає інформації щодо цих перемовин. У Генштабі кажуть, Крим швидко не повернеш. Головнокомандувач розповів, як треба деокуповувати півострів. Що з рейтингом Зеленського? Соціологи розповіли, як українці оцінюють дії президента. І вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру. Вже рада представити наших гостей. Сергій Бережний, журналіст. І Семен Кабакаєв, волонтер і координатор проєкту «Стоп терор». Добрий вечір. Доброго вечора. І почнемо нашу розмову щодо дзвінків один одному. Зеленський і Путін поспілкувалися телефоном. Офіс президента виклав небагато інформації щодо перемовин. Далі офіційне повідомлення президентської канцелярії. Глава української держави відзначив важливість нещодавнього повернення Росією українських кораблів. Водночас Володимир Зеленський наголосив на необхідності повернення всього озброєння, обладнання та документації, що перебували на цих суднах. Також під час розмови сторони торкнулися питання газових переговорів у тристоронньому форматі Україна, Росія, ЄС. Замало слів і в повідомленні Кремля. Далі слова прес-служби російського президента. Порушена ситуація з передачею 3 військових кораблів. Детально обговорена газова проблематика, включно з питанням продовження транзиту та відновлення прямих поставок російського газу в Україну. Отака розмова відбулася від очільниками двох країн. Як вам взагалі ця розмова і лунала розмова щодо газу, так? І з одної сторони, і з іншої? Я считаю, что тема кораблей, насколько я понимаю, была поднята Зеленским. Была поднята в том контексте, насколько мы можем судить по той скупой информации, которая была оглашена, в контексте, что процесс не закончен и что его хорошо бы закончить и в соответствии с решениями Международного морского трибунала. То, что касается газового вопроса, то он России постоянно подтягивается к нормандским переговорам. Он не имеет к ним отношения, но Россия навязывает эту тему. Посмотрим, как офис президента это отработает. Як ви гадаєте, Семене, що відбудеться і що за цими словами взагалі є? Який смисл? Ну, ви знаєте, думаю, це такий технічний дзвінок був. Насправді нічого в ньому такого немає. Треба розуміти, що перемовини, серйозні перемовини, на яких вирішується доля
України в нашому випадку, окупованих територій Донецької, Луганської області, Криму, ведуться не в телефонних перемовинах, які нотуються. Я думаю, після скандалу з Трампом, опублікування плівок до цього почали ставити ще більш чутливо. А перемовини ведуться Андрієм Єрмаком, про якого ми знаємо з адміністрації президента. Перемовини ведуться вже протягом 3-4 місяців. І нормандський формат, який підготовлений, і тоді що це було взагалі? Зустріч, це технічний дзвінок. Це технічний дзвінок. І щодо цих технічного дзвінка, давайте послухаємо про телефонну розмову із Путіним. Сьогодні запитали у Зеленського в Естонії. Там він із офіційним візитом. Що стосується ще нормандського формату, тут ви зрозумієте, ми поважаємо наших партнерів. Ми не обговорювали теми нормандської зустрічі, тому що ми всі ці теми повинні обговорювати в 4 лідерах, саме учасників нормандської четвірки: Германія, Франція, Росія, Україна. Тому цей діалог буде 9 грудня. Перспективи зустрічі нормандської четвірки в етері АТР прокоментував політолог Андрій Шкіль. Давайте послухаємо. Путіну також ще потрібна була попередня розмова перед нормандським форматом з Зеленським, з тим, щоб промацати ґрунт. Я думаю, що він це успішно зробив щодо підписання газової угоди. Бо тут в Парижі дуже уважно стежить, чи буде підписана між країною, яка оголошує про те, що вона проти неї воює Росія, чи буде підписана угода між Києвом і Москвою, якщо перед тим відбувся обмін полоненими. Тобто це не угода про разове постачання, не знаю, там вугілля, води, обмін якимись там насущними необхідними речами. Це тривала, багаторічна, міждержавна, міжнародна угода, від якої користатимуть півсвіту, практично вся Європа. Ось ми почули і президента, і політолога. Як гадаєте, що будуть в нормандській зустрічі розглядати? Тема Криму, тема газу чи тема Донбасу? Насколько я знаю, только тема Донбасса в развитии Минских соглашений или, может быть, каком-то отходе от них. Такие контексты. Газовая тема там совершенно ни при чем, как я уже говорил. И тему Крыма Россия категорически отказывается обсуждать, поэтому, скорее всего, в лучшем случае она будет упомянута. Я тут підтримую колегу, і тут треба, варто додати, що тема газу обов'язково підтягується. Ми бачили це на минулих перемовинах, які відбувалися саме в тристоронній зустрічі саме по газу. І тема газу у Путіна – це план Максим. Знаєте, тобто Путін як лідер доволі серйозної, тобто держави, має план максимум, там середній якийсь план і план мінімум, який можна впровадити в життя. Ну, план максимум, він хоче газ. І але план ми чуємо... максимум, ні, газ – це додаток до тих хотілок по Донбасу, які повинні відбуватись з перемовини в нормандському форматі. Це додаток до цього. І, безумовно, це один з інструментів шантажу української влади будь-якої, яка б вона не була. Чи то Володимир Зеленський, чи то Порошенко, чи то навіть Янукович. Тому що Януковича в свій час теж шантажували цією темою. Пан Сергій, як ви гадаєте, ось ця нормандська зустріч відбудеться? Як це зустріч вплине на Україну, на рейтинг президента? Я считаю, что уже сейчас более-менее подготовлена вся повестка, потому что осталось очень немного времени, и, скорее всего, вопросы, которые будут обсуждаться, они уже согласованы всеми, в том числе с Россией. Россия пытается эту повестку расширить за счет газа, но вряд ли это удастся. И осталось только по этой повестке пройти и прийти к каким-то конкретным, я не скажу решениям, а к конкретному пониманию, чего в итоге можно достигнуть по итогам переговоров. Так вот, я считаю, что, скорее всего, ничего. Потому что Россия непременно выдвигает условия, которые для нас неприемлемы, и которые, если Зеленский их примет вдруг, внезапно, то ему можно будет просто не возвращаться в страну. Просто у него уже не будет ни рейтинга, ни поддержки вообще никакой, даже его собственная партия, скорее всего, от него откажется. Поэтому я этого не ожидаю. Он все-таки достаточно рациональный человек. Ему нормандский формат, переговоры в нормандском формате нужны для того, чтобы поставить точку на всей предыдущей истории
переговоров по Донбассу, которые не привели ни к какому серьезному продвижению. Если и эта встреча ни к чему не приведет, я думаю, что Зеленский и его команда будут ставить вопрос о том, чтобы пересматривать формат переговоров. Давайте послухаємо опитування. Ось більшість українців підтримують дії Зеленського регулювання конфлікту на Донбасі. Зокрема, українці за відведення військ та підтримку перемовин з Путіним. Про все це свідчить опитування Фонду демократичної ініціативи спільно з Київським міжнародним інститутом соціології. Давайте подивимось. Рішення про надання громадянства іноземцям, які захищали Україну, підтримують 61% опитаних. 17% виступають проти цього. Відведення військ від лінії розмежування підтримали 59%. 26% виступають проти. Абсолютна більшість респондентів, 75%, позитивно ставляться до ініціативи перемовин з Путіним. 15% негативно. А ось директор Фонду демократичної ініціативи Ірина Бекешкіна в етері АТР проанонсувала нові результати опитування. Давайте послухаємо її. Ми це питали теж, у нас будуть досить скоро, 6 числа, у нас буде прес-конференція, поки що не хочу про це говорити, у нас будуть такі. Я б сказала так, що з цих питань у нас немає якоїсь усталеної думки, що більшість вважала так. І деякі питання вони ділять країну. Ну, що стосується, наприклад, амністії, то тут дуже різні точки зору. Одні вважають, що амністію не можна нікому, інші вважають, що амністію можна всім. Треті вважають, що амністію можна лише тим бойовикам, які не задіяні в якихось там злочинах. Тобто тут немає якоїсь єдиної точки зору. Пан Семене, як ви гадаєте, чому такі результати ми бачимо, що більшість людей, 75%, так, хочуть миру з Росією, перемовин з Путіним? Так ніхто ніколи не хоче воювати. Послухайте, це ж не притаманна люди втомилися, гадаєте ви? Тут не питання втомлення. Ніхто ніколи в житті за своєю психологією, людина як особистість, не хоче воювати. Це ж, ми ж не вікінги, правда, в якомусь там 10-11 столітті, які виживали тільки за рахунок набігів. Тут, безумовно, всі хочуть миру, процвітання, і щоб все було добре і в родині і так далі. Але є ситуація, коли є екзистенційний ворог Російська Федерація, і вона не зникне. Ми не можемо переїхати, правда, як з однієї квартири в іншу і змінити сусідів і обстановку. У нас є ворог, який протягом багатьох століть намагався захопити Україну, контролювати Україну і так далі. Нам треба громадянам України всім в цілому до цього звикати і жити з цим, і вчитись протидіяти цьому. Нас багато десятиліть цьому не вчили. І, безумовно, це... А 4 роки, це 5 років війни на Сході не дали результати українцям. Дивіться, я завжди люблю порівнювати цю ситуацію з Другою світовою війною. Ви знаєте, чому всі вважають це величезною трагедією? Тому що фронт пройшовся по всіх містах. А коли, вибачте, ми змогли зупинити цю лінію фронту тільки в Луганській, в Донецькій області, і вона не полізла по всій Україні. І в Криму? Крим повністю окупований. Ця частина окупована Криму, а лінія фронту саме бойових дій була зупинена на тих кордонах, яких ми зараз бачимо, тобто по лінії фронту. То, вибачте, вся Україна не бачила цієї війни. Бачили тільки ті, хто допомагав, ті, хто воював, ті, хто знайомий, ті, хто причетний. Зрозуміла це не ваша все населення України. Пан Сергій, ви теж гадаєте, що згодні з думкою Семена? Во-первых, я согласен. Во-вторых, хотел бы еще добавить, что в политическом плане и в медийном плане войны тоже как бы не было. Вот это как бы, это очень важно. Они могли говорить, но действовала государственная система, власть действовали так, как будто идет не война, а какой-то бюрократический процесс, не военный. Когда что-то можно отрегулировать какими-то соглашениями, какими-то указами, продолжают действовать соглашения, которые давно должны быть расторгнуты, например, по Азовскому морю. И так далее. И вот эта вот двойственность, она очень четко легла на массовое сознание и там осталась. Люди в большинстве действительно не ощущают войну. Когда возвращаешься со Светлодарской дуги, это очень четко видно. Міняється тут інший світ, там взагалі інший світ, і люди не розуміють один одного, що відбувається в країні. Ребята, которые в отпуск едут с фронта, они это ощущают очень остро. Они не понимают, как вообще
люди могут существовать в таком режиме, как вот сейчас живет Киев, если на Востоке каждый день погибают люди? Ну і з вашого дозволу я примарочку невеличку додав з приводу самого питання. Там ви частину показали. Я вчора повністю його все передивився. І там питання довіри взагалі і недовіри. Так от рейтинг недовіри Володимира Зеленського виріс, ну тобто його противники. Два рази. Ми обов'язково, да, у нас є така інформація, і обов'язково ми про це покажемо. Ось щодо підтримки і непідтримки. І до Державного бюро розслідувань просить зняти недоторканність з нардепки Європейської солідарності, все через начебто погрозу Зеленському. Нагадаю, йдеться про звернення нардепки Федини та волонтерки Звіробій, коли ті критикували президента з розведення сил на Донбасі. Слідчі Центрального апарату ДБР у тісній співпраці та за оперативного супроводу СБУ скерували до Генеральної прокуратури проект повідомлення про підозру у погрозі вбивством щодо президента, чинній народній депутатці та громадянці. Прохання ДБР зняти недоторканність Софії Федини прокоментувала сама народна депутатка і інші фігуранти справи. Волонтерка Маруся Звіробій в етері АТР. Давайте послухаємо. Я розцінюю цю справу як спробу Труби вислужитися перед господарями, оскільки дуже хочеться залишитися або на посаді, або дуже хочеться якось відволікти увагу від тих записів, які ми маємо оприлюднені і які, так виглядає, мають стосунок до Труби. І, до речі, я скажу, що така його агресивна позиція щодо мене, щодо Порошенка і щодо справ Майдану, мені видається, що це є підтвердженням того, що ті оприлюднені записи – це все-таки правда. Я серйозно не сприймаю наше правосуддя, тому що я не вважаю його правосудним, я вважаю його заказним, я вважаю його спробою підлизати нашому ворогу. Я ненавиджу українських гнид більше, ніж російських вошей. І я буду боротись так само, як і купа людей. А ось народний депутат фракції «Слуга народу» в етері АТР розповів, чи голосуватиме парламент за зняття депутатської недоторканності Софії Федини. Давайте послухаємо його. Треба для себе кожному народному депутату зрозуміти, де ми живемо. В європейській країні, чи ми живемо десь в країні третього світу, де можна на будь-якого громадянина України здійснювати заклики про те, що в нього кинули гранату, вбили, там президент це чи не президент, не має значення. От колега, вона, наприклад, представником є партії «Європейська солідарність». Я от відкрив нормативні акти Європейського Союзу, так у них все такі от дії було б від 5 до 10 років позбавлення волі. Я думаю, що за декілька днів би такий би депутат або будь-хто з активістів, він був би в слідчому ізоляторі. Ось ми послухали всіх представників сторон. Як вам взагалі діє влади щодо волонтерки народної депутатки? Ну, дивіться, давайте згадаємо нещодавні оприлюднені записи на телеграм-каналі з приводу Труби прорвало, так, і ми прекрасно розуміємо. Я взагалі не розумію, як ставиться ще питання, чи то був голос Труби, чи ні. Ну, тобто, було зрозуміло... Давайте щодо Труби ми поговоримо обов'язково наступних тижнів. А щодо дії влади? Це дуже важливо. Чому? Тому що зараз влада намагається переконати, що це не був Роман Труба, і сам Роман Труба намагається переконати, що то був не він, якийсь недолугий спосіб, але так. З цих записів ми почули, що Роман Труба намагається вислужитись перед владою. А тепер ми бачимо, що відкривається купа кримінальних проваджень, про які включення сказала Софія, там проти Порошенка, тобто намагатись вибити його з колії, проти неї безумовно. Слухайте, ну вона не зробила нічого, ну це смішно. Вона не сказала, що там вбивати когось. То чому це просто смішно. Так, чому влада так діє з народними депутатами, Сергій, як ви гадаєте, і щодо волонтерки? Я вважаю, що це нельзя сказати, що це власть так діє. Ну, але ж ми почули і президента, і представника монобільшості в парламенті.
тем не менее, я считаю, что это такой артефакт жуткого, совершенно неприличного состояния нашей правоохранительной системы. В нее на вход пошла бумажка, и система начинает ее проворачивать по тем колесикам, которые у нее еще работают по-прежнему. А это очень формальные какие-то колесики, они не смотрят по сути, для них там, ну не знаю, вот высказывание может быть равноценно действию какому-то совершенному уже, но здесь никакого действия не было, здесь было высказывание, и высказывание, ну не знаю, я не считаю, что оно вообще какое-то такое из ряда вон. Я такое слышу довольно регулярно, и реагировать на это, ну, достаточно смешно. И открытие дела по такому кейсу, это на самом деле, по большому счету, попытка поиздіватися над системою, Ні, що Сергій, система ну сама ви себе знаєте, ДБР висміює. це така організація не смішна, так? Почему? Она Офіс очень президента, смешная организация. це ж теж заяви И офис Офісу президента у президента, нас це теж смешной. смішно. Ну что вы, Ну, конечно, все оно життя смешно. таке смішне у нас, да? Ми Они маємо... хотят, ну, они У нас хотят же выглядеть, комики пришли они до хотят влады. У нас выглядеть, это они процесс хотят выглядеть смешной. серьезными, но пока что вот эта несогласованность их высказываний, когда они друг друга опровергают, вынуждены Як опровергать. гадаєте, яка буде подальша доля щодо ситуації? Я думаю, что это все сойдет на нет очень быстро, просто выяснится, что нет состава преступления, дело будет закрыто и все. Я не знаю, мені здається, якщо питання не по Федідині, а в цілому, наприклад, по тому ж Порошенка дивитися, я думаю, я вже виказував цю думку неодноразово, це був би дуже гарний подарунок Володимиру Путіну посадити його ворога в Україні, тобто Петра Порошенка у в'язницю, наприклад, задля вирішення ситуації на окупованих територіях Донецької і Луганської. Тобто Зеленський садить Давайте ми не Порошенка, про Порошенка, а про Путін... звіробій. Ні, так послухайте, це ж люди є прихильниками Петра Порошенка. Треба прибрати Петра Порошенка і всіх людей, які є прихильниками або депутатами, як це у фракції, або, наприклад, по Марченка, як генерала, так сажають. Я не захисник Марченка, я думаю, правосуддя повинно розібратися, хоча там є великі сумніви щодо цієї ситуації. Але сама ситуація, треба вибити всіх прихильників, публічних і непублічних, які підтримують Петра Порошенка. І тим самим подарувати Путіну такі презенти. А Путін, в свою чергу, свою відповідь зробить Зеленському. Еще один момент. Прозвучало, что мы, от депутата прозвучало, что мы или европейская страна с европейской демократией, или, извините. Так вот, мы пока еще далеко не европейская страна с европейской демократией, потому что никакая европейская демократия при таком состоянии судебной системы, какая сейчас у нас, существовать просто не может. Это не европейская демократия. Наше желание двигаться в этом направлении, это пока только желание. Его еще нужно реализовать. І поговоримо ще до одної теми. Ось нардепа, фігуранта так званого скандалу із зґвалтуванням, виключена з фракції «Слуга народу». Про це сповістила заступниця очільника фракції. Рішення про виключення Романа Іванісова із фракції і з партії вже ухвалено. На найближчому пленарному засіданні про виключення з фракції офіційно оголосить голова Верховної Ради. А ось президент у своєму зверненні теж згадав про виключення чергового нардепа з лав «Слуги народу». Давайте його послухаємо. Третього депутата, по кількості я маю на увазі, було виключено з партії «Слуга народу». І ми цим пишаємось, тому що у нас продовжується очищення, тому що ми дійсно партія народна, «Слуга народу». Ми служимо народу України. І набрали людей з народу, звичайних людей. І завжди казали, якщо ми будемо знаходити щось кримінальне, якісь новини будуть про договорняки, чи люди не ідеальні, чи якісь кримінальні справи. На жаль, будемо знаходити серед людей, тому що це не наші родичі, це не наші друзі. Здравствуйте. Доброго дня. Здрасте. От заради таких людей, чесно кажучи, і працюємо. Так ось, коли будемо знаходити таких людей, будемо виключати. Ось ми почули депутата і президента. Як гадаєте, що сталося «Слуги народу»? Що за очищення таке відбувається? Так немає очищення ніякого. Дивіться, вони понабирали Вони ж Ну, послухайте, президент несе повну відповідальність за тих, кого набирають. Тим паче, що в нього є монобільшість, з якою сформувався уряд. Тобто парламент повністю його, уряд повністю його. А тепер він виходить і каже, ми робимо очищення. Спочатку ви набрали якихось конюхів, фотографів, нянь, вбивць, гвалтівників, корупціонерів, які
бачив Єременка, який цих проституток, вибачте, замовляв. А тепер він каже, очищення. Так а на що ви набирали їх? Тобто, знаєш, ну, ми ж розуміємо, що там по квотам, да, всучували цих людей, і «Слуга народу» повністю складається з тих квот, тих олігархів, які дали гроші на фінансування Володимира Зеленського. Ну так ну це абсурд, ну це цирк, вибачте. Вони продовжують влаштовувати шоу, яка і згодовують українцям якусь маячню, вибачте, і виходять з довольним обличчям, робить круг навколо урядового кварталу і єлейним голосом розповідає, як все буде добре. Ну це просто абсурд, це знущання над українським суспільством, українським виборцем, над всіма українцями в цілому. Тобто суть в очі розповідають, що це Божа роса, вибачте. Пан Сергій, як гадаєте, скільки триватиме такий цирк, як сказав Семен, в Украине? Я не хотел бы, чтобы это был цирк. Я хотел бы, чтобы действительно то, что было названо очищением, все-таки шло. То есть люди, которые показали свою неспособность работать во власти, некомпетентность, недостойность, чтобы они уходили из власти, причем не только из Рады, а еще и из правительства, из офиса президента и так далее. А вы гадаете, так и будет? Я очень надеюсь, что так и будет, потому что другого варианта улучшить управление страной просто нет. Ни в законодательном органі власті, ні в исполнительному. Тоді, як гадаєте, скільки там відсотків потрібно зробити очищення? Сколько надо, столько и вести. Нам не нужен процесс очищения, нам нужен результат. Вот если будет результат, все будет хорошо. Если результата не будет, то все это зря. Нам нужен результат. Нам нужна нормально управляемая страна. Нам нужна достойная власть, которую мы, избиратели, сможем уважать. Вот это будет тот результат, который я приму, как избиратель. А зараз вы повышаете владу? Я сейчас смотрю, что она делает, и оцениваю ее работу. Именно по результату. Я жду этих результатов и по ним буду оценивать. Мне пока не очень нравится, как это делается, но пока я согласен подождать результата. Главное, чтобы он был. А як вам взагалі спілкування Володимира Зеленського ось такій формі, як він бере телефон, так і спілкується з народом? Як вам така форма спілкування? І він, якщо я так зрозуміла, він буде кожен тиждень так звітувати щодо своєї роботи. Це знаєте, коли рейтинги як вам форма спілкування? Коли рейтинги починають падати, треба обов'язково записати відосик. І неважливо, звідки він буде, чи зі стадіону, там, чи ще звідкись, чи навколо адміністрації тебе походити. От дивіться, тут же дуже багато ваших колег працює на телеканалі. Ми ж всі бачили цей мікрофончик, так, от який в мене є. Він іде з цим мікрофончиком. Ми ж бачимо, що там декілька охоронців іде позаду. Ми ж бачимо, що це все постанова, да, така зрежисована. Але президент народний. Він простий, він може вийти і пройтись і розказати, як все буде. Ви розумієте? І це преподносіння цієї простоти, оцього шоу, яке він влаштовує, як він їздить по країні там і намагається жорсткою рукою покарати. До чого це призводить? Це призводить до патерналізму. Коли люди потім віддають свої права, голоси одній людині і кажуть, робіть все за нас, ми вам повністю довіряємо. Тобто не беруть відповідальність на себе контролювати свого депутата місцевого, депутата Верховної Ради, свого мера, губернатора, міністра, президента в кінці кінців, як верховного головнокомандувача, а віддають це одній людині. А потім, тримаючи цю дулю в кишені, вибачте, потім жаліються, влада погана, розумієте? Оце всі відосики от до цього призводять, до того, що ми живемо в говні, довіряючи себе якимось людям, не несучи відповідальності за свій вибір. Ми кажемо, Володимир Зеленський щось зробить. Ми не кажемо, що у нас парламентсько-президентська республіка, так і Верховна Рада приймає більшість, що Кабмін дуже багато приймає, а Володимир Зеленський. І він наче несе відповідальність за всіх. Це робить одна людина. Пан Сергій, як вам така форма спілкування, зокрема і з вами теж? Я совершенно не против видосиков, пока они не отменяют всех остальных форм общения власти и общества и обратной связи. Пока проводятся пресс-конференции с участием президента, на которых пресса может задать вопрос, не подготовленный, естественно, заранее, не согласованный, на который президент может не знать ответ или у него может не быть готового ответа, который понравится обществу. Пока
обратная связь работает, видосики сколько угодно. А навіщо такі відосики? Ну, они всегда были, почему сейчас их не делать? Они сейчас немножко в другой форме. Петр Алексеевич снимал примерно такие же видосики, только подлиннее, профессиональными камерами с участием 3 журналистов центральных каналов, которые сидели и спрашивали. Тоже практически то же самое было. Единственное, что да, сменился формат. Сменился формат. А такі формати інші президенти теж використовують, як ви бачите в світі? Приличные люди такого не делают. Ну, так приличные люди такого Трамп, не делают. наприклад, перейшов на Твіттер, якщо ми можемо порівняти. Ну, не знаю, Трамп и приличный человек – это немножко разные все-таки понятия. Ну, все-таки він президент, він президент однієї з великих країн світу. Ну, есть много президентов, которые, в общем, мені просто здається, це тенденція, знаєте, така світова. Тобто перехід на такі... Появляются новые медийные инструменты. Власть, естественно, пытается их использовать, те, кто у власти. Особенно популисты, которые базируют свое общение с народом на том, что они показывают людям что-то приятное. Это приятное связывается с образом власти, с образом президента, и вот так это работает. Там уже очень мало рационального, но, опять же, пускай это будет, пока это не отменяет работающей обратной связи. Пока мы можем сказать власти, чем мы недовольны. Пока мы можем сказать власти, что она не сделала, то, что мы ждали, что она сделает. Пока мы можем сказать это власти, и она услышит, начнет на это реагировать, пускай снимает все, что хочет. Зрозуміло вашу думку. А ось підтримка рішень Володимира Зеленського починає повільно скорочуватися, а кількість незадоволених зростає. Про це свідчить опитування фонду Демініціатив та КМІСу. Давайте подивимось. 62% опитаних українців позитивно оцінюють перші кроки президента Володимира Зеленського, майже 24% негативно. В серпні ж підтримували дії президента майже на відсоток більше – 62,8%. 13% ставилися до них негативно. Ось ми бачимо і такі результати. Пан Семен, як вам? Ну так це очікувано все. Дивіться, люди, коли голосували за Володимира Зеленського, я ж дивився дуже багато опитувань, спілкувався сам особисто з багатьма людьми. Що очікували? Що тарифи знизять, зарплати звищать. Ну, тобто, знаєте, така манна небесна, зараз прийде Володимир Зеленський, і вона впаде, і треба буде просто підставити якусь тачку, щоб набрати та поїхати. Але цього не відбувається. Плюс до всього Володимир Зеленський почав капітулянські позиції щодо війни на Донбасі, перемовин з Путіним. Тому цей відсоток буде рости постійно більше і більше. Але він буде рости повільніше, ніж у інших президентів. Чому? Тому що Володимир Зеленський шоумен, комік. І в нього є певна така, знаєте, фан-клуб такий певний. І коміку, актору, шоумену набагато складніше в ньому розчаруватися. Йому легше щось пробачити, так? Але все-таки до людей дойде, що це ж не шоу, і цей відсоток буде рости повільніше, ніж у інших президентів, тобто антирейтинг його, про який ми говорили так, під час передвиборчої кампанії. Цей антирейтинг буде рости, але він буде повільніше рости. Але він може отак от за один день вирости, якщо він, наприклад, в нормандському форматі прийме ті позиції, які йому запропонує Володимир Путін. І тоді, дійсно, як казав до цього колега, він може приїхати в Україну, а може вже і не приїжджати. І на тому велосипеді, що йому сьогодні подарували в Естонії, він може... Покажемо обов'язково цей велосипед. Пан Сергій, як гадаєте, які аргументи вплинули на ці результати? Це не аргументи, це... Які події? Відведення військ? Совершенно стандартное то, что не сбылись ожидания. Завышенные ожидания, которые во время предвыборной кампании и в президентской, и потом парламентской, эти завышенные ожидания поддерживались в предвыборной агитации на очень высоком уровне. Естественно, к реальности, к реальным возможностям власти, причем даже это не зависит от Зеленского, это просто зависит от состояния власти, она неэффективна. И переделать ее в эффективную – это одна из задач, которую он взял на себя, и хотелось бы, чтобы он ее выполнил. Но пока эта власть неэффективна. Она не может сделать то, что она обещала быстро, а аудитория Зеленского в значительной степени рассчитывала на изменения по щелчку, чудом.
И поэтому, поскольку этих изменений нет, объяснить, почему они не происходят, почему не звучит этот щелчок, довольно трудно. То есть можно объяснить, но это рациональное объяснение. Ожидание было иррациональное. И вот в этом зазоре, естественно, этот зазор будет расти вместе с антирейтингом. И я на самом деле ожидал, что падение популярности будет более быстрое. И то, что оно идет достаточно медленно, это для меня сюрприз. Я это сейчас как-то переосмысливаю, свое понимание этой ситуации. Но да, оно совершенно закономерно. Даже Зеленский ничего другого не ожидает. Потому что, вы помните, он мне много раз говорил, что времени у него очень мало, и что у партии «Слуга народа» время чуть ли не до конца только года. Это совершенно в этом направлении мысли. І давайте поговоримо щодо велосипеду, який ви згадали. Так, президент України Володимиру Зеленському під час візиту до Естонії подарували електровелосипед. Такий презент зробила глава Естонії Керсті Кальюлайд. На корпусі транспорту є навіть імена таблички Зеленського з прапорами України та Естонії. У відповідь президент Естонії подарував українську вишиванку. Як вам, у нас залишилося по хвилини, як вам такі подарунки? Мені здається, президент Естонії не міг президенту Зеленському подарувати роялі, тому подарував велосипед. Але якщо серйозно, мені здається, що ця аналогія з велосипедом дуже нагадує історію з Віктором Федоровичем Януковичем, якому в свій час теж подарували велосипед. І щось у ці збіги, я думаю, це не совпадіння. Я думаю, тут є якась рокова обставина, тому що Януковичу подарували велосипед, і сталася така неприємна ситуація в країні. Тепер Зеленському подарували велосипед. Не подобається мені, це не подобається. Пан Сергій, вам подобаються ці подарунки? Мне нравится, потому что велосипед – это на самом деле символ европейской демократии. Вот реально символ европейской демократии. Потому что не автомобиль, не что-то еще, а именно велосипед. Вот пускай будет. Но, к сожалению, пользоваться им он не будет, это уже совершенно понятно. Велосипед встанет в музее подарков, и все, и ничего это не изменит. Но символ мне нравится, честно говоря, нравится. Дякуємо вам. Сергій Бережний, журналіст, і Семен Кабакаєв, волонтер та координатор проєкту «Стоп терор». Дякую. Далі ефір продовжить Заман українською. Тарас Кавзар підведе підсумки дня. А ми зустрінемося з вами через 20 хвилин. Будьте з нами. Крим швидко повернути не вдасться. Припинення російської агресії можливо, на думку глави Генштабу, тільки з умовою міжнародної солідарності. Законопроект про автономію є. До Конституції України планують писати норму про меджліс і Курултай. Російська Федерація змінює етнічну складову населення Криму. За час окупації Росія завезла на півострів близько 500 000 людей. У Київському національному університеті імені Тараса Шевченка продовжать вивчати кримсько-татарську мову і літературу. Про це говоримо з членом меджлісу кримсько-татарського народу Різою Шевкієвим. Сьогодні в Бугунь на телеканалі АТР. 33% українців проживає в сільській території. І тому саме міське населення, воно превалює сьогодні над сільським. Громада формує інвестиційний клімат, а бізнес приходить. Політичне вікно можливостей, воно відкрилося саме в 2014 році. Людям простіше поїхати, наприклад, в сусідню країну, заробити кошти, ніж практично працювати в Україні. Земля, вона повинна бути тим практично інструментом для того, щоб рухати економіку. Коли перестануть стріляти з боку тимчасово окупованих територій, я кажу тоді, коли перестануть завозити зброю на територію тимчасово окупованої. А чому її завозять? А тому що неконтрольований кордон. Саме питання Криму, воно є дуже важливим практично для не тільки України, а я думаю, що це питання таких принципів Європейського Союзу і взагалі світової спільноти. Реформы в Украине и, конечно же, о Крыме. Я буду сегодня говорить, беседовать с моим гостем, вице-премьер-министром Украины 2014-2019 Геннадием Зубко. Победа февральской буржуазно-демократической революции в начале 1917 года завершилась падением монархии и приходом к власти новых политических сил.
Она была тем шансом, который дала история Российской империи и народам, которых она угнетала, в том числе крымско-татарскому. Сегодня наша политическая жизнь, оборвавшаяся 1,5 века тому назад, обретает поистине новое рождение. Этими историческими словами муфтий Крыма Номан Челебиджихан открыл первый Курултай крымско-татарского народа. В декабре 1917-го на Курултае была принята подлинно демократическая конституция. В ней говорилось о всеобщем избирательном праве, упразднении званий и сословных привилегий, о равноправии мужчин и женщин. Первый Курултай крымско-татарского народа. Вехи, события, личности. Смотрите в субботу и воскресенье, 30 ноября и 1 декабря, в 17:30 по Киеву и 18:30 по Крыму. В программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Пророк Мухаммед, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Каждая умра после предыдущей служит искуплением совершенных между ними грехов. Что может быть прекраснее того, чтобы совершить путешествие к двум святыням ислама в Мекке и Медине, ощутить спокойствие и умиротворение на земле, по которой когда-то ступал наш любимый пророк? Да благословит его Аллах и приветствует. Ведь умра является искуплением от грехов и средством от бедности. А по мнению некоторых ученых, она является даже ваджибом. В священный месяц Рамадан умра по награде приравнивается к хаджу. И не забудьте про награду в мечети пророка. Да благословит его Аллах и приветствует. Откройте свой путь к Каббе вместе с Кабайоло. Жүрегіңіздегі Қырым сесі. Meydan.fm сайтында dinlеңіз. Вівторок, 26 листопада, 2105-й день окупації Криму Росією. В ефірі інформаційна служба «Заман». Я Тарас Кобзар. Вітаю вас. Дивіться сьогодні в нашому випуску. Найважливіша політична подія в житті кримсько-татарського народу – Курултай. Саме 26 листопада 1917-го зібрався перший в історії національний з'їзд. Офіційний візит Володимира Зеленського до Естонії говорив про співпрацю між країнами та телефонну розмову з Путіним, а в подарунок отримав велосипед. Олег Сенцов отримав в Європарламенті премію Сахарова. 50 тисяч євро присудили українському режисеру ще під час його перебування в колонії за боротьбу за права людини. Нове столичне помешкання для політбранця. Артур Панов отримав квартиру в Києві. Втративши Крим, Україна мусила повернути собі ядерну зброю. Таке сказав Олег Сенцов в Європарламенті, де йому вручили премію Сахарова. Це 50 тисяч євро, котрі присуджують борцям за права людини. На офіційній церемонії колишній політв'язень наголосив, Будапештський меморандум більше неефективний, гарантій, що хтось із сусідів не зазіхне на твою територію, немає, як от Росія. Сенцов закликав в жодному разі не вірити ні їй, ні її очільнику Владимиру Путіну. Каждый раз, когда кто-то из вас будет думать о том, как протянуть руку дружбы Путину через наши головы, помните про каждого из 13 тысяч погибших в Украине, тех сотнях наших парней, которые все еще находятся в тюрьмах, которых могут пытать прямо сейчас.
тех крымских татарах, которые могут сейчас быть арестованы прямо в этот момент. В их домах происходить обыски. И семьи, дети останутся без отцов. Нормандський формат не обговорювали. Президент Володимир Зеленський під час візиту до Естонії розказав, про що саме напередодні спілкувався телефоном з Путіним. Найперше, каже, йшлося про звільнені військові катери, повернули їх в Україну без обладнання, і Росія мусила б тепер віддати все, що забрала. Не оминули президенти й тему транзиту газу. Термін старого контракту вже спливає, а новий країни так і не узгодили. А от питання, пов'язані з Донбасом і мирним врегулюванням конфлікту, Зеленський і Путін вирішили відкласти до грудня. Ми поважаємо наших партнерів. Ми не обговорювали теми нормандської зустрічі, тому що ми всі ці теми повинні обговорювати в 4 лідерах, саме учасників нормандської четвірки: Германія, Франція, Росія, Україна. Тому цей діалог буде 9 грудня. Сам Володимир Зеленський з президентом Естонії цього дня обговорювали подальшу співпрацю двох країн. Зокрема, в цифровій сфері Керсті Кальюлайд каже, Естонія і надалі буде підтримувати Україну. Це стосується і питань суверенітету. Естонія підтримує територіальну цілісність України. Маємо справу з частковою анексією території України і з агресією. Я закликаю міжнародну спільноту продовжувати робити кроки, що підтримують територіальну цілісність та суверенітет України. Важливо рухатися в бік політичного вирішення цього конфлікту. А от додому з Естонії Володимир Зеленський поїде з велосипедом. Чорний електробайк йому вручила президент Керсті Кальюлайд. Подарунок іменний, на ньому прізвище та ім'я українського президента, а також 2 прапори – український та естонський. Молода жінка, яку минулої доби 2 кулями поцілив російський окупант, зараз в задовільному стані. Вона досі у лікарні. Про це повідомили в штабі ООС. Також там заявили, що найманці не припиняють провокацій. Зокрема, гатили по українських позиціях з гранатометів та великокаліберних кулеметів поблизу Петрівського. Загалом з початку доби російські бойовики 5 разів відкривали вогонь біля Кримського, Старогнатівки та Широкіного. Російські бойовики завозять нові боєприпаси та готують нові додаткові позиції, зокрема поблизу ділянок розведення, які останні дні активно обстрілюють. З напрямку від Петрівського російсько-окупаційні війська застосовували автоматичні станкові гранатомети та великокаліберні кулемети. За повідомленням української сторони, спільного центру з контролю та координації питань припинення вогню та стабілізації лінії розмежування сторін, зазначений населений пункт Петрівський знаходиться у безпосередній близькості до ділянки розведення номер 3 Богданівка. За наявною інформацією, бойових втрат серед наших мужніх воїнів внаслідок прицільного ворожого вогню від початку поточної доби немає. Крим звільнятимуть дипломати. В Офісі президента працюють над стратегією деокупації півострова. Про це заявив постійний представник гаранта в Криму Антон Коріневич. За його словами, застосування Збройних сил там відкидають, бо в Криму забагато російської зброї. Відтак, єдиним шляхом деокупації називають міжнародні перемовини. Для цього хочуть створити майданчик на кшталт нормандського формату. В Москві ініціативи України назвали смішними і не хочуть йти на жодні перемовини щодо статусу Криму. Чи допоможуть перемовини наблизити звільнення Криму та незаконно затриманих політбранців, розкаже наш спеціальний кореспондент Олександр Подрабіник. Член Совета Федерации Сергей Цеков, комментируя эти слова Кореневича, заявил, что Крым всегда будет в составе России, а Украине необходимо всеми возможными способами восстанавливать отношения с Россией, потому что без нее Украина, как он сказал, не станет цивилизованным государством. Депутату Госдумы от аннексированного Крыма Руслану Бальбеку идея переходного правосудия показалась вообще фантастичной. За всеми этими заявлениями видно навязчивое желание российских политиков убедить самих себя и весь мир, что вопрос о Крыме уже окончательно решен, а всякие попытки поставить это под сомнение выглядят по меньшей мере смешно и безнадежно. Между тем, вопрос о правовом статусе граждан Крыма при смене юрисдикции полуострова чрезвычайно важен. Стремительная оккупация и последующая аннексия Крыма в 2014 году привела к правовому хаосу, который Москва постаралась не замечать.
Крымчан судили по российским законам, которых в момент совершения инкриминируемых им деяний в Крыму не было. Иногда судили за действия, которые были совершены при украинской власти, но преступления в Украине не считались. Исполнение уже вынесенных украинским правосудием приговоров и других судебных решений приняла на себя российская юстиция, хотя для этого не было никаких формальных и фактических оснований. Российское гражданство навязывалось жителям Крыма под принуждением, а иногда и вовсе без их ведома, что влекло для них серьезные гражданско-правовые последствия. В отличие от России, проявившей на аннексированной территории правовой нигилизм и пренебрежение правами и интересами людей, Украина заранее продумывает планы будущего транзита и его юридические последствия для крымчан. Неизвестно, когда Крым вернется под юрисдикцию Украины, но внимание Киева к деталям будущего возвращения свидетельствует о серьезности намерений украинских властей и их ответственности перед своими гражданами. 102-га річниця Курултаю 1917 року. Після остаточного падіння монархії в Російській імперії в Ханському палаці зібрався перший Курултай кримсько-татарського народу. Курултай – це найважливіша подія в житті кримсько-татарського народу. Саме він визначає склад меджлісу та національну політику. Про історію національного з'їзду та доленосні для кримських татар рішення делегатів дивіться далі у сюжеті. Ці кадри зняли 2 листопада 2013-го у дворі Ханського палацу в Бахчисараї. Мустафа Джемілєв урочисто передає свої повноваження новому голові меджлісу Рефату Чубарову. Його більшістю голосів підтримали делегати 6-го Курултаю кримсько-татарського народу, останнього перед окупацією Криму Росією. Майже 100 років тому, після остаточного падіння монархії в Російській імперії, в 1917-му на цьому самому місці збирався перший Курултай кримсько-татарського народу. Йому передували довгі місяці підготовки. Уже в марте собираются делегаты от всего народа и образовывают временный крымско-мусульманский исполнительный комитет. И за весну-лето 2017 года, конечно, Мусисполком перетянул на себя симпатии большинства крымско-татарского народа. И в конечном итоге не могла не возникнуть идея о проведении такого всекримського учредительного собрання. Цю ідею втілив у життя 32-річний голова мусульманського виконкому Нуман Челебіджихан. 26 листопада він скликає у Ханському палаці перший Курултай. А вже 9 грудня 76 делегатів із усіх куточків Криму приймають доленосні для кримських татар рішення, декларують створення Кримської Народної Республіки, приймають Конституцію. Того ж дня прапор із золотою тамгою на блакитному тлі офіційно стає державним. Курултай, його значення найтаке глибоке було в тому, що він не перебрав на себе вирішення долі Криму, як одноосібно. Він закликав від імені кримсько-татарського народу інших провести свої зібрання і потім вже висунути своїх представників і потім вже зібратися на установчий з'їзд задля вирішення долі Криму. Це було таке, знаєте, таке благородство з боку кримських татар. Кримська Народна Республіка так і не стала реальністю. У січні 1918-го більшовики повалили кримсько-татарський уряд. Його главу Нумана Челебіджихана кинули до Севастопольської в'язниці. Через 27 днів, 23 лютого 18-го року, його розстріляли. Для кримських татар розпочалася епоха репресій. Їх прибирають з державних посад, переслідують, а в 44-му усіх їх оголошують зрадниками і депортують до Середньої Азії. Там, конечно, начинается свое собственное национальное движение. И оно длится с перерывами 40 лет. И в конечном итоге этот пример ненасильственного массового сопротивления целого народа оказывается успешным. Крымские татары возвращаются. Кримські татари повертаються і роблять другу спробу збудувати власну державу на своїй історичній батьківщині. Влітку 91-го їм вдалося зробити неможливе. В умовах радянської тоталітарної системи провели вільні вибори делегатів. І 26 червня у Сімферополі після перерви у 74 роки відкривається другий Курултай кримсько-татарського народу. Там обирають 33 членів меджлісу. Мустафа Джемілєв стає його головою. В 1991 році, коли ми відновлювали
відтворювали Хорултай кримськотатарського народу, то ми просто розумілися те, що ми є продовженням того першого Хорултаю, і дуже багато нових принципів і щодо своєї діяльності, і щодо політики в Криму назовні ми взяли саме з тих чітких таких підходів, які були закладені першим Хорултаєм. Народи, які позбавлені своєї державності, для них є дуже важливим використовувати національні інструменти задля вирішення найактуальних для себе проблем. За наступні роки у Криму провели ще 4 Курултаї, ще одну позачергову сесію вже після окупації 29 березня 2014-го. Там ухвалили рішення про самовизначення кримсько-татарського народу. Мы объявляем всем сторонам о начале политических и правовых процедур по созданию национально-территориальной автономии крымско-татарского народа на его исторической территории в Крыму. У 2014-му Росія анексовує Крим, а вже за 2 роки оголошує Меджліс екстремістською організацією, а лідерів кримсько-татарського народу на 5 років зробила персонами нон-грата на своїй батьківщині. Тетяна Сулій, Заман, АТР. М'ясорубка російського правосуддя. Активісти руху ДЕРВІН влаштували акцію «Перформанс» біля посольства Росії в Києві. Актор в масці Владимира Путіна прийшов до стін амбасади з м'ясорубкою. Тим часом люди в балаклавах зникали за ширмою і викидали звідти карні справи проти незгодних з окупаційним режимом в Криму. Таким чином активісти нагадали, що будь-хто може стати жертвою путінських репресій на півострові так само, як член Всесвітнього конгресу кримських татар Ервін Ібрагімов. Його, нагадаю, наприкінці травня 2016 року викрили невідомі в формі російської дорожньої служби і вивезли в невідомому напрямку. З того часу звістки про нього немає. Активісти щомісяця пікетують російське посольство з вимогою знайти Ервіна Ібрагімова та ще 27 кримчан, зниклих безвісти за час окупації півострова. Це вже 41-ша така акція. Люди, які проходять через цю м'ясорубку, вони потім залишають за собою фактично тільки кримінальні справи, які дуже швидко з'являються, сфабриковані проти них. А люди в балаклавах – це символічно, відповідно, представники силових структур окупаційних правоохоронних органів, які під час обшуків, під час арештів, вони завжди приховують свої обличчя. При цьому вони ніколи не зустрічають жодної відповідальності за ті порушення. Квартири для колишніх бранців. Артур Панов вже оселився в новому помешканні. Столичне житло йому, як і іншим 4 політбранцям, придбав фонд одного з українських олігархів. На новосіллі побували і наші колеги. Артур Панов приймає у своїй оселі вже не перших гостей. Уже за звичкою спочатку проводить екскурсію. Розказуйте, що це у вас тут? Ну, це спальня. Квартиру купили так, що тут і меблі були, і все. Але більшість речей, звісно, вже приходилося купувати окремо, бо дуже багато з того майна, яке було на той момент, коли я ще не потрапив у російський полон, воно було знищено. В новій квартирі Артур Панов мешкає вже місяць. Дорога до його рідної оселі в окупованому Луганську нині закрита. На непідконтрольній Україні території лишилися найдорожчі люди – батьки. З часом і їх планує перевести до столиці. У те, що йому подарують квартиру, не вірив до останнього. До останнього моменту, звісно, не вірилося в те, що вже я нарешті повноцінний киянин. Це те ж саме, що запитаєте мене, які б не були емоції, коли я тільки приїхав до України. Розумієте, це те ж саме насправді. Бо свідомість, вона відмовлялася це сприймати, цю інформацію, бо вже нарешті ти усвідомлюєш, що ти на свободі, що ти вже держава тобі допомагає. Колишній бранець розповідає, у російських застінках багато читав. Нині на полицях зберігає здебільшого наукову літературу. Книжки є різні, починаючи від правоохоронної діяльності, юриспруденції, правознавства. Серед інших помічаємо Біблію. Її, каже, отримав у подарунок. У мене була своя стільникова Біблія в Росії, і я її там прочитав декілька разів. В таких місцях насправді повинно бути хоч щось позитивне, а Біблія, вона в життя кожної людини, вона і приносить саме це насправді. Бо те, що там написано, це є звичайні людські істини.
Артур Панов потрапив до російської в'язниці у 17. У Росії його звинуватили у шпигунстві та підготовці до терористичного акту. За це дали 8 років. Половину він відсидів, на волі опинився після обміну бранцями. За 3 місяці на свободі вже чимало напланував. Каже, найперше хоче отримати вищу освіту у столичній академії внутрішніх справ. А ще створив власний громадсько-політичний рух, аби захищати права етнічних українців та іноземців, які потрапили під політичні репресії. Ми повинні думати також і про них, аби захищати їхні права, бо ситуація, наприклад, з Марківим, вона є дуже таким яскравим прикладом того, що і в інших країнах, які навіть це не Росія, а вже інші європейські країни, інші в значній степені порушуються права українців. Другий момент тим, що ми займаємося захистом прав не тільки етнічних українців і громадян України, а і представників інших країн, які потрапили на своїй батьківщині під політичні репресії. Окрім Артура Панова, по квартирі у столиці отримали ще 4 колишніх бранця Кремля, які до ув'язнення жили на окупованих територіях. Це Володимир Балух, Олег Сенцов, Олександр Кольченко та Олексій Сизонович. Також сертифікати на житло вручили ще й 24 українським морякам, які повернулися з полону у вересні 2019-го. Вікторія Козуб, Алі Карімов, Заман, АТР. Ще більше російських систем. Нову партію ракетних комплексів С-400 Росія планує продати Туреччині в першій половині наступного року. Нині узгоджують контракт, заявив генеральний директор Рособоронекспорту Олександр Міхеєв. Тим часом біля Анкари другий день поспіль тестують радіолокаційне обладнання. З першої партії ЗРК їх Туреччина придбала цього літа за $2,5 мільярди. Системи С-400 випробовують на американських винищувачах F-16. Нагадаю, що Сполучені Штати погрожують Туреччині санкціями, якщо та візьме на озброєння російські зенітно-ракетні комплекси. І вже відмовилися продавати свої найсучасніші винищувачі F-35. Вигоріло дотла. В турецькому Ізмірі зайнялося на підприємстві з переробки пластикових відходів. Вогнем охопило склад, де зберігали сировину. Стовп чорного диму здіймався на сотні метрів. Його було добре видно майже з будь-якого куточка міста. Сюди відрядили 11 пожежних машин. Та попри зусилля рятувальників, зупинити пожежу вдалося тільки за кілька годин, коли приміщення вже перетворилося на згарище. Обійшлося без постраждалих. Чому загорівся склад, поки що невідомо. Адвокатів для затриманих грузинських протестувальників шукає опозиція. Вранці спецпризначенці силою розігнали мітингувальників біля парламенту, схопили 28 з них. Щоб звільнити підходи до адмінбудівлі, людей поливали з водометів. Протестувальники вийшли на вулиці всередині листопада. Нині вони намагалися зірвати засідання парламенту. Люди обурені, що депутати, попри обіцянки, не проголосували за зміну виборчої системи зі змішаної на пропорційну. Тепер активісти вимагають провести дострокові парламентські вибори. Їх підтримує опозиція, поміж яких представники партії колишнього президента Грузії Міхаїла Саакашвілі. Щоразу, коли більшість Бєдзіни Іванішвілі, я маю на увазі грузинську мрію, будуть намагатися впроваджувати якісь поправки чи схвалювати рішення, вони бачитимуть таку реакцію біля парламенту. Це важливо показати справжнє обличчя Іванішвілі, який абсолютно не має нічого спільного з законом, якщо вже наважився проігнорувати волю грузинського народу і громадян Грузії. Спроба заблокувати роботу парламенту – це не вирішення і не мирний маніфест. Зрозуміло, що право на мирний протест гарантоване державою. У той же час держава має реагувати відповідно, якщо хтось спробує порушити закон чи заблокувати державну інституцію. Убивчий землетрус в Албанії, жертв вже 13. Число постраждалих наближається до 600. Підземні поштовхи магнітудою 6,4 сколихнули країну вночі. Деякі будинки не витримали удару і пішли тріщинами. Подекуди вони просто розвалилися, поховавши під руїнами мешканців. Рятувальники розбирають завали донині. Чи не найбільше лиха стихія наробила в Дуресі, Тирані та Тумані. Влада тим часом оголосила збір коштів для постраждалих. Після основного поштовху було ще кілька слабших авторшоків. Такі відчули в сусідній Боснії і Герцеговині, Сербії, Греції, Північній Македонії, Чорногорії та Хорватії.
Кадрові призначення в окупованому Криму. Новим омбудсменом на півострові стала колишня віце-прем'єрка окупаційного уряду анексованого Криму Лариса Опанасюк. На півострові відома як власниця медалі від окупантів за звільнення Криму. На материковій частині як мати дуету Анна Марія, які не змогли відповісти, чий Крим. В Меджлісі вважають, що на гуманність і справедливість від Лариси Опанасюк годі чекати та називають її співучасницею всіх окупантів на території анексованого Криму. Докладніше далі в сюжеті. Ось вона, нова омбудсвумен окупантів в анексованому ними Криму. Змінила вона на цій посаді Людмилу Лубіну. Працювала з окупаційним режимом на славу. Опанасюк має навіть медаль за повернення Криму. До призначення з весни 2014-го була заступником голови окупаційної ради міністрів Республіки Крим Сергія Аксьонова. Уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова знайома з Опанасюк особисто з часів своєї роботи в Раді міністрів Автономної Республіки Крим. Як я буду налагоджувати стосунки? Безумовно, через партнерів міжнародних організацій, через своїх представників. Тому що я вважаю Крим українським і не вважаю, що там якісь ще повинні бути уповноважені, тому що у нас згідно з Конституцією статті 101 є один уповноважений на всю незалежну, суверенну, вільну Україну. У Меджлісі призначення нової так званої омбудсвумен називають цинічним. За словами заступника голови Меджлісу Ахтема Чийгоза, такі люди є учасниками злочинів окупантів і не є самостійними фігурами. Циничность таких назначений, она только подчеркивает характер оккупационной власти на территории оккупированного Крыма. Я ее считаю, как и многих других, не просто сторонними наблюдателями, а участниками всех преступлений, которые Россия в Крыму совершает. Чутки щодо звільнення так званої віце-прем'єрки Лариси Опанасюк, як і інших урядовців Аксьонова, точилися дуже давно, каже глава ЦВК Курултаю Заїр Смедля. А коли рокировки в уряді провели на початку осені, екс-очільниці знайшли просто нове місце за минулі заслуги. Великих звершень на посаді омбудсмена окупованого Криму від неї не очікують. Як свідчить досвід роботи її попередників на цій посаді, вони слухняно виконували вказівки, які надавались з верхніх щаблів. К сожалению, на территории России, где бы там какого бы омбудсмена ни назначали, он работает на реализацию госзаказа. А в Крыму сегодня, то же самое, те омбудсмены, которые Лубина была, ничего мы от нее не видели, чтобы где-то что-то было. И особо я не надеюсь, что сейчас Опанасюк там вдруг проснется какой-то любовью к людям, крымским татарам в том числе, будет говорить то, что ей скажут сверху. Доньки Лариси Опанасюк, Анна і Марія, живуть на материковій частині України. Вони більш відомі як дует Анна-Марія. Ці дівчата планували представляти Україну на міжнародному конкурсі Євробачення. Однак в ефірі АТР так і не змогли відповісти на запитання, чий Крим. Так само не відповіли, чи відбулася його окупація. Тоді розгорівся скандал, і співачки так і не поїхали на міжнародний пісенний конкурс. В нас є завжди відповідь на це питання. Крим наш, бо це наш дім. Він наш був, є і буде, бо це наш дім. Це місце наш з моєю сестрою. Ми були в Криму після того, як трапилося все те, що трапилося. Ми їдемо додому і проїжджаємо 2 кордони. Лариса Опанасюк знаходиться у базі миротворця, як поплічниця окупантів та зрадниця батьківщини. Компанію на дошці ганьби миротворця їй складає її чоловік Олександр. Він встиг попрацювати суддею в окупантів в Криму. Олена Стецюк, Асан Емінов, Заман, АТР. Це все, чим встигаю поділитись. Більше інформації менш ніж за годину. Кримсько-татарською розповість Шевкет Наматулаєв. Завжди актуальні новини ви знайдете на сайті ATR.ua. Ми дякуємо вам за довіру і обов'язково побачимось. После гибели Мухаммеда Герая I Крымское ханство лежало в руинах. Крымская знать, посчитав, что новый 19-летний хан Гази Герай I не сможет восстановить государство, приняли решение нарушить порядок престола наследия. Но кто, по их мнению, должен был возглавить ханство? Именно
Воеводина Мимиш бей Ширинский тайно от Гази Герая, собрав всех беев и мурс, предложил им пересмотреть кандидатуру хана и обратил внимание на достойного, по его мнению, Герая, который вот уже 12 лет жил при Стамбульском дворе. Речь шла о принце Саадете Герае, который в свое время помог Селиму Явузу занять османский трон. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 30 ноября, в 16:35 по киевскому и в 17:35 по крымскому времени. На телеканале АТР. Саадет Герай I. Часть 1. Сьогодні у Прайм Даниленко Микита Потураєв, народний депутат від фракції «Слуга народу», заступник голови парламентського комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики. Концепція влади щодо регулювання медіаринку. Чи потрібно карати медіа за неправду? Коли закінчиться очищення президентських кампаній? Та чому українці почали розчаровуватися у обраній владі? Про це сьогодні о 20-й за Києвом та 21-й за Кримом на телеканалі АТР. Halkımızın belli namlı koreografı ve oyuncusu meşhur nazik Dülber oyunlarından tım oyunu sanalaştırdı. Birinci olarak koreografiya bilim yurtunda tahsil algan oyunculardan Enver Aliyev. Пророк Мухаммед, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Каждая умра после предыдущей служит искуплением совершенных между ними грехов. Что может быть прекраснее того, чтобы совершить путешествие к двум святыням ислама в Мекке и Медине, ощутить спокойствие и умиротворение на земле, по которой когда-то ступал наш любимый пророк. Да благословит его Аллах и приветствует. Ведь умра является искуплением от грехов и средством от бедности. А по мнению некоторых ученых, она является даже ваджибом. В священный месяц Рамадан умра по награде приравнивается к хаджу. И не забудьте про награду в мечети пророка. Да благословит его Аллах и приветствует. Откройте свой путь к Каббе вместе с Кабайоло. АТР yayınımız devam etті. Мен Лүнәс Булаева. En aktual meselelеріне ve bizim milletimiz üçün mühim vakıyalar hakkında Musafir'le beraber söz düşüreceğiz. Бас штаб Кырым тез вакытта кайтарып оламамыз. Кырым Жумхурияты боюнча канун лейхасы бар. Киевдеки университетинде Кырым татар тилинин öğrenүү программасыны капатмайжаклар. Ve yayınımızға koşulğanlarını hepsilerine selamlayım. Ve bizim musafirimiz Rıza Raşevkiyev, Milli Meclis Azası. Hoş geldiniz Rıza. Selam. Ve siyasi mabüslerinin cedvelinden başlayıq. Mına Ukrayna Ombudsman Lyudmila Denisova insanların denişov cedvelindeki ne kadar siyasi mabüsler belgilendi ve onların sırasında ne kadar Kırım tatarlar olğanını kaydetti. Kelin dinleyik.
Мендеки малюмат Украина тышешлер назерлегенден. Бу юсон беш сяси мабус. Оларга сяси мабус статусы берилди. Олардан 18 сынсынга гыя биолара кукум чыгарылды. Олар вактынча ишгал этилген Кырым территориясында болуна, чунки оларга ярымаданы теркетмеге ясак. Олар сербест шикленде чыкмасы акында акы бозулды. Оларга бызым ярдымымыз керек. Onun için оларны бу жетвелге керсеттік. 115 инсан арасында 87 Кырым татары, олардан 72 бызым ватандашлар. Олар Русия Федерациясы ве вақтынча ишгал етілген Кырымда апсханесінде тұтыла. Резаға бұда Людмила Денисова иланеті нехадарасында саяси мабюслерінің сайысына. Бұл инсанларының дені шофасында ватандашларының қайтарылу вақында сөз көрсеткенде Зеленский бұл қайтармасы тез вақыт ішінде olacak деп қайдетті. Ama şimdi бұл меселе текранттанды. Не себепле, nasıl білесiniz? Yok, tınmağandır. Yana bir adımlar açılsa o sual yana koterilecektir. Adımlar yoktu mu? Ben asla bekleyeyim bu Narman konuşulduğu olganda Zelenski taraftan bu mutlaka aytılmak gerek. Bizim ballarını, adamlarını boşaltkaylar. Ama böyle tınmadı. Onun bir etapın bitirgen son ikinci bir etapka gelişedir. Ben bilesem bu etap bu Narmanski konuşulduğu olacaktır. Umut etem o anda bu sualini koterecektir. Siz umut etesiniz ama Ukrayna Dışişleri Nazırı bu interview bergende aslında ahır meselesi Narman formatında koterilmeyecek anda tek Donbas hakkında söz gösterecek. Siz buna nasıl bakarsınız? Ben onu asla pek yaramay bakam Kırım için koterilmesi. Zelenski eğer anda tek Donbas laf etip de kaytsa ona pek çok namı düşecektir diye öyle düşünüyorum. O anda yana da bir tapıp manaçık tapıp Kırım'ın lafın kotermek gerek. Çünkü anda böyle yasak değil o laf. Tek onu inisiyatif yapmak gerek. Zelenski. Siz biliyorsunuz inisiyatif olacak bu Zelenski. Ben bileyim o yapmak gerek mutlaka. Yapmak işanç koyam. Bilesin mi? İşançsız, umutsuz yaşamak pek ağır. Onun için illa bir umut etesin, işanç koyasın. Son belki de olmayan son... Zelenski ne umut besleysiniz? Olayım. Zelenski ne umut besleysiniz? Yok, evet. Ya başkası yok da bugün Zelenski. O padişahımız isteme, şimdi istesin, o umut etesin, o da bir şeyler aytar, Kırım'ı unutmaz der. Hadi bakayım bu Narman formatında yakın vakti olacak. Dekabrın 9'unda. Ve başka mesele geçemez. Başta bundan sonraki vakitlarda Donbas'ın kaytarılması hakkında çok sözler yükseltiliyor ama Kırım'ın kaytarılması bu yanlıştır çünkü Kırım hakkında azca aytalar. Baştabının yılbaşısı kaydetken Ukrayna Kırım'ı tez vakitte kaytarıp olur mu ya da yok? Ruslan Xomchenko'nun intervyusunun kısmını dinleyik. Bazı allarda siz Donbas hakkında laf etesiniz, Kırım hakkında söz yürüsetilmey. Menin fikrime göre harbi insan olarak Kırım ve Donbas'a bir bakmakı bu yanlış. Çünkü Donbas kaytarılması, Kırım kaytarılmasına ayrı şekilde bakmak gerek. Vakitine göre Donbas'ını tez vakit içinde kaytarmak gerek. Bu mesele üzerinde şimdi çalışmak gerek. Kırım meselesi başka. Onu ne de harbi ne de diğer yönelişinde tez vakit içinde kaytarıp olamamız. Bunu anlamak gerek ki Kırım'ını tek beraber kaytarıp olurmuz. Siz de bizge yardım etmek gereksiniz. Sizin iş adamlarınız da barmamak gerekler. Garipta Kırım'ını unutmasınlar. Kırım'da işgalenen razı olmayan Kırım Tatarlarını, Ukraynlilerini her gün takip etkenini Garipta unutmamak gerekler. Buna Xomchenko'nun baştabının yılbaşısı olarak aslında Kırım ve Donbas'ına ayrı şekilde bakmak gerek. Onlar birincisiler sırasında elbette Donbas'ına koyarlar. Sizin fikrinizge göre nasıl şekilde olması gerek? Ben bilsem bu mesela bir yangın olsa yangın olganda dağ yana mesela o dağını birden söndürüp olmaylar. O dağını bir çetinden başlarlar söndürmeye son devam edip sonuna hareket eder. Bu Kırım Donbas o da birden Donbas'ta Kırım evet isteğimiz var
Ama olur deyip men koz taşlamayayım. Çünkü başta bir çetten başlasınlar, Donbass'ta toktatsınlar atışını. Bir karara gelsinler de bu Rusiyalarını çıkarıp sınırga özümüzün arbilerini koyup son hoşup Ukrayna'ya çalışmalar başlasın. O zaman da Kırım'ın devamı başlamak gerek. Kırım'da da nasıl başlar? Donbass'a normal şekilde bu Minsk şekilde işler albarıla bir yol olgan gibi. Kırım'a işte bir yol yok. Kırım'dan bir lafın da eti olmayırlar. Çünkü Putin karşı onun lafın açtırmay. Ben belesem Donbass'ın bir toktatsalar sınırgari Ukrayna çekilip kapatsa o zaman gerek tırışmağa şimdi Normal formatı değil, Budapeşt formatına bu lafı çıkarmağa da Amerika, Büyük Britanya... Olmasa siz ne vakit Kırım'a kaytacaksınız bu işgallerden, bu Rusya'ya kaçkan son? Eğer de biz beklesek Donbass'ны son ne devletimiz Kırım meselege geçirdi. Aslında mına kıtada yaşayan vatandaşlarımız aslında bu Kırım'a yasak etilgen aterde çalışan hadimlerimiz de var. Onlar ne vakit Kırım'a kaytacaklar? Eğer de böyle şekilde mesele çözülse? Yok, o belli mi? Ben o yılların olur deyip ben bekleyeyim bunu 9'una konuşacaklar. Anda o çizilecektir. Bir aylarca bu çizilecektir deyip. Öyle düşünüyorum. Anladınız mı? Ama aytacağım ne? Fikrim böyle. Normal formatı bir karara kelseler şu ara Budapeşt formatını başlamak gerek de Kırım'ı boşaltmak için onu Amerika ve Büyük Britanyalar yana başlamak gerek konuşurlar Kırım'ı boşaltmak için. Başka bizge bir format da yok. O Kırım'ı olan güçlettirdi Rusya. Nasıl Kırım'ı kaytarmak mümkün sizin fikrinizge göre? Çünkü bir sıra böyle planlar var ama ne yapmak gerek bu Kırım'ı kaytarmak için, boşaltmak, bu işgalcilerden boşaltmak için? Birincisi, bana yana aytam. Budapeşt formatına konuşmalar başlamak gerek olsa Sovyet onda bu dinlemekler gerek bu Budapeşt memorandumunu ne için becermediler, yerine getirmediler. İkincisi bu hükümetler sanksiyalar değiller ama tek duymayımız, okuyumuz. Çok hükümetler sanksiyalarını keskin tutmaylar. Bazıları bu ekonomik taraftan Rusya'dan öyle çalışmalar alıp baralar, Rusya'nı para dolduralar. Eğer bu sanksiyalarını keskin yapmasalar bir şey olmaz. Rusya'nı başta az bir şey böyle bir alga koymak gerek de son o bir adımlar yapay Kırım'ı çünkü Kırım'sı coymasa Rusya kayıp olacağın. Ekonomik sanksiyalar ben degen gibi siz degen gibi çalışmaylar. Bir taraftan Budapeşt memorandumunu ikinci taraftan sanksiyalar. Kreml'e böyle bir alga koymak gerek. Nasıl vaziyet? Ekonomikalarını yıkmak gerek. Rusya'nın ekonomikasını yıkmak gerek. Rusya'da para yetişmese başlayacaklar anda problemler başlayacaklar. Ama bugün Avrupa hükümetleri, Amerika baksan hepsi ondan alışveriş tutarlar. Son ne olacak? O nasıl o yıkılacak? Yıkılmaz o hükümet. Son o kuvvetlerini korkmay korkacak nesi de yok bakalım koyayım. Onun için eğer Budapeşt memorandumuna toplaşıp Sovyet'e bakıp başlarında ama bütün sanksiyalarını kim becermeyi, ne için becermeyi dinleyecek miyiz? Dünya boyunca dinleyecek miyiz? Belki o zaman başlarlar bu sanksiyalarını keskince tutmaya. Bakayaq vakit gösterir ve başka meselege geçemez. Kırım Tatar Cumhuriyeti hakkında kanun lehası bu hafta Kırım'daki Ukrayna prezidentinin daimi temsilcisinin muavini bildirdi. RBK Ukrayna neşriyatının kısmını dinleyik.
Biz belleymiz ki Tamır halklar hakkında kanunu yakın vakitte kabul edecekler. İkinciden Kırım Tatar halkı hakkında kanun lihası ve son ise Kırım Cumhuriyeti. Kırım Cumhuriyeti hakkında kanun lihasını binaen meclis ve kurultay resmi organ olarak belgelenmeli. Bundan dışarı Yarımada'daki yerli şura ve yerli hakimiyetki Kırım Tatar vekilleri için kvotalar olacak. Mana bu Taşova'nın fikrine göre aslında siz nasıl bilirsiniz? Ne vakitte bu bizim milli meselemiz parlamentte çizecek bu kanun lihasının kabul edilmesini? Resmi. Çünkü siz Komgen'in köy Zelenski'ye umut besleysiniz. Belki de bu da meselede. Aslında bizge bu avtonomiyanı 15 senede vermek gerek edilir. Prezident hükümetinin akıllı olsaydı vermek gerek edilir ama vermediler. Ben onun için onlarını akıllı saymayayım. Bu hükümet akıllı mı? Bu doktor buna bakacak. Bu da vermese bu da akılsız. Daha bek akılsız olacak. Mutlaka verilmek gerek. Ama mesela ben 2 yıl katladım bu iş grupasına, konstitüsyon değişmek grupasına, anda tartışmalar olup bir karar indi ne olsa da kelgen edik. O konstitüsyon sudha bile barmadı. Demek nege de radaga da düşmedi. Rege çıkargaylar. Bu ne aldı? Asılıp kaldı. Niçin öyle asılıp kalan alda bu Poroshenko yılbaşılığında kaldı? Evet, onun zamanında öyle oldu. Evet, kimden sormak gerek? Kimden sormak gerek? O zaman prezident olganda o yapmak gerekirdi. Eğer o Niçin yapmadı sizin fikriniz? Niçin yapmadı? Çünkü çok Kırım Tatarları Poroshenko'ya kol tuttu, umut besledi. Ama neticede biz görüyoruz. Eğer bir padişahın bir yalanı var. Ne kadar padişah gördük, yalanlar da gördük. Onlar hepsi yalan, bir yalanları vardır. Onun için bizler hareket yapmak gerekmiz de onların teberip bu işlerini becergeler. Eğer Poroshenko vaktinde biz iş grupadan bunu çıkan gibi olganda konstitusyon komisya bakmak gerek onu. Ana tebermek gerekmiz. Yani padişahını da en başlarda bu iş meclisten bir karar çıkardık. Onu tebermek gerek. Unutmağa her zaman bizler de bakmayacağız. Biri aytacak, toktan başta Kırım'ını boşaltaya, Donbas'ını boşaltaya yok. Donbas, Kırım, o sırasını keteberi. Ona kureşmek gerekmiz. Biz de ona kureşke hoşulamız. Ama avtonomi meselesi, çünkü bunda hükümet çalışsa, hükümet institutları çalışsa, onu devam yapmak gerek de mutlaka radaga çıkarıp rege koymak Nasıl bilirsiniz bu radada çıkarmak için sizin aytığınız göre ne vakit içinde olabilecek? Ne vakit Ukrayna parlamenti Kırım Tatar meselesini çözmeye hazır olacak? Bizim teklifimiz şimdi hazır. Onu geçirmek gerek konstitusyon komisyadan da o zaman da parlamentke düşebilir. Onu böyle tırışsalar, eğer prezident komandasının buna güzel, yaxşı baksa da tırışsa, o ben belirtsem buna bir yılın başına bakılmak mümkün. Hem uzatmaya gerekmiyor. Onu bir yanlış söz ayıttı. Bu Kırım Cumhuriyeti avtonomiya kurulsa bile o işgallardan boşaltmaya Kırım'ı yardım etmez deyip bu yanlış fikir. Bu Kırım Tamurlu halkının avtonomiyası kurulsa bu ne bizge büyük bir fayda getirecek de bir çet devletlerge yani bir rıçak olacak. Bu işini devam etmeye çünkü Tamurlu halkının avtonomiyasını horçalamak gerek deyip onlar yani bir güçlerinin bu işe devam ederler birliği. Ve Kırım meselesine devam ederek Rusya işgal etilgen Kırım'da etnik imkanını dönüştürdü. Bu aktar BK Ukrayna neşriyatına Kırım'daki Ukrayna prezidentinin daimi temsilcisinin muavini Tamila Taşova bildirdi. Kelin sonu dileyik.
Укук корчалайджи тешкилятнын малюматына көре тахминин 500 bin insan Rusya Federatsiyasından yarımadaga koçtu. Kırım ailesine nisbeten bu büyük bir faiz. Rusya Federatsiyası rakamlarını azlaştıra. Onların malumatına göre bu 280 bin insan. Bu cinayet olğanı hakkında onlar anlaylar çünkü halkara hukuku boyunca insanlarını koçurmege ve teritoriyada etnik terkibini deniştirmege olmay. Onun için Rusya Federatsiyası rakamlarını düşürüyor. Biz göremiz ki vatanımızda bu Rusya'dan koçken adamların sayısı çoklaşa ve Rusya bu sayısını azlaştıra, mahsus yapıp aslında vaziyet sizin malumatınıza göre nasıl vaziyet şimdi Kırım'da? Sizin alınған malumatınıza. Bu aytkanı doğru laflar. Kırım'dan yapma. Kelgen soylarımız, kelgen tanışlarımız, herkes onu ayta. Kırımçı toldu çeşit bir millet. Bu Kırım'da yaşayan Ruslar, Ukraynalılar, onlar sıcakça bakarlar bizde. Onlar normal laflarımız ama bu çetten kelgenler, onlar belli bir keyik adamlar gibi. Onlar bir bomşlar gibi. Onların ne beti var ne bir şeyi. Onlar tanıla. Uzaktan bakanda kelime adam tanıla. Ana o kelime adamlarını Rusya'dan çeşit yerlerden tutup netip o 44 senesi bizim halkına sürgün etkende o böyle politika var idi. Vokzallarda tutup adamlarını elde ediyor. Telefon bağımız var. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Sualınızı beriniz. Riza Bey'e şimdi doğru. Beriniz. Riza Bey, selamun aleyküm. Aleyküm selam. Alo, eşitsin. Enver, evet tanıdım. Bu Enver. Tanıdım. Koltuktan aytan laflarını bu başkanın akıllı yerine geldi galiba da illa bu şeyler olsa Kırım'da da bütün millet kullanacak böyle işler olanlar. Cumhuriyet senattan dayan 14-15 senesi birine gerekirdi ama şimdi geç olsa da nasıl olsa verilse de güzel olurdu. Çıkan işleriniz Allah kolay getirsin. Allah sağlık versin. Kırım'da bekliyoruz sizlerin hepinizin. Sağ ol dostum, sağ ol. İnşallah olur her şey. Çok sağ olunuz. Ve mevzuna devam ederek aslında bu Ana kelime halklar Rusya'dan çeşit çirkin halk doldur Kırım'da. Onları getirirler ama temeli Tamur halkını tırışalar çıkarmaya. Birinci Kırım Tatarlardan başlayırlar. Onun için Kırım Tatarlarga böyle baskınlık yaparlar. Onun için Kırım Tatarlar çok su nege hapslerge kapatalar. Tek Kırım Tatar Tamurlu halk çıkaydı. Kırım'dan asla sondan anda Rus da evvelki Rus da Ukrayna'da kalmayacak. Onlar da çıkaracaklar. Kırım'da ne mahalleyler bu Rusya? Baza. Военная baza olacak. Onda öyle bir hazırlık yaparlar. İçine dolduracaklar raketalar. Bütün Avrupa'ya karşı, Amerika'ya karşı son bütün anda yaşayan halkada onlarda zaложник diyeyim Rusça aytayım. Onların zaложник yapacaklar. Çünkü cenk Allah göstermesin başlasa birinci raketalar gelecekler Kırım'a. Çünkü Kırım'dan çıkacaklar birinci raketalar Avrupa tarafına. Olmasa devletimiz, Ukrayna devleti ve başka devletler ne yapmak gerekler bunu toxtatmak için? Çünkü yarım milyon bu enda rakamlara büyüktür. Bizim hükümet ne yapmak gerek? Ukrayna hükümeti yanada o gücünün evet armiyasını kotarmak gerek. Hükümetin bütçetin çoklaştırmak gerek bu yana silah almaya mutlaka.
Ondan başka yana bunun biz Rusya'nı yegememiz. Yana da yapmak gerek, böyle bir politika alıp barmak gerek. Amerika, Avrupa hükümetleri teberip, onlarını tebermek gerek. O da onlar bu işini becergeler. Amerika aslında böyle bir laflar var, okuyusun bazda. Amerika'nın aslında 1-2 haftaça Rusya'nı çiz üstüne koyup her şeyini toktatmak mümkün. Ne için toktatmayı? Nas politikası onun duymayımız asla. Ama o gizli politikaları olmasın da tırışsınlar tezce boşaltmaya. Çünkü ne kadar çok Kırım'a neseler, getirseler atom raketalar o kadar haflı olacak bizim halkımızga. Ve da bir meselege bu terimizle bağlı aslında Şevçenko adına Kiev Üniversitesi'nin sanki Kırım Tatar okul programmasını kapatmasını lahu etti. Ama bir sıra problemalar var bu hafta Türkologiya kafedrasının yıl başçısı QHA Media neşriyatına intervyu verdi. Kendinlik. Керчиктен де давай yok. Кырым татар тилini yönelişini bir kimse kapatmayacak. Üniversitet vekili olarak 2020 senesi Kırım tatar tili ve edebiyatı İngiliz tili bakalavr mezunları olacak. Tamam bu programını kapatacağımız ama Kırım tatar tili ve edebiyatı İngiliz tili ve tercüman yanı tahsil programını işe düşüreceğimiz. Ama studentler celp etiluvinin problema var. Yanı mexanizmini işlep çıkarması ve Kırım tatar tiline mirahını kuvvetleştirmesi şu sırada